Андрій Курко. Остання любов президента. Роман. Видавництво «Навчальна книга Богдан». Тернопіль, 2005 рік. Читає Тетяна Дюпіна. Остання любов президента – це майже детективна історія про людину, яка опинилася у владній верхівці, проте заплатила за це своїм серцем. Президентові України пересадили чуже серце. Випадково він дізнається про те, що його можуть зупинити у будь-яку хвилину. Хто за цим стоїть і кому це вигідно? Що може врятувати президента і повернути йому здатність почувати і кохати? Розділ 1. Київ. Травень 1975 року. Неділя. Ніч. У повітрі суміш ароматів квітучих акацій та каштанів. Мені 14 років. Я повертаюся пішки з невеличкої пиятики з центру. Іду зовсім безлюдною дорогою. Вулиця Туполєва. Ліворуч – авіазавод. Праворуч – огорожа овочевої фабрики. За огорожею – легка заграва штучного розсіяного світла. В теплицях не дають спати раннім огіркам і помідорам. Здалеку чути людські кроки. І мої кроки також. Я налаштовую свій ритм під ритм чужих кроків. Іду крок у крок з кимось, хто йде мені назустріч. Потім бачу його. Він іде протилежним боком дороги. Ми дотримуємося традиції правостороннього руху, хоча я ще не знаю, що існує лівосторонній. «Звідки йдеш?» – гукаю я до свого схожого однолітка. «З Блюхера на Святошино», – відповідає він. «А я з Саксаганського на Туполєва». Потім ми кричимо один одному «Удачі!» і проходимо мимо. Відстань між нами починає збільшуватися. Я збився з ритму його кроків. Поступово його кроки затихли, як і затих у моєму тілі нещодавно випитий портвейн. Праворуч з'явився наш місцевий чи то парк, чи то сад, за яким починаються шахові ряди хрущовок. Перший ряд – це 16 будинки. Я живу в другому будинку другого ряду. 18А. На 5-му поверсі. У моїй кишені є ключ, яким я повинен дуже тихо відчинити двері. Але вже повернувши у двір, я бачу, що у нас на кухні горить світло. На мене чекають. Буде 10 хвилин скандалу. Потім усе стихне і настане понеділок. Розділ 2. Київ. Травень 2015 року. Понеділок. Веснянки на моєму тілі з'явилися зовсім несподівано, за місяць після операції. Спочатку на грудях, потім піднялися до плечей і вкрили передпліччя. Поступово вони зробили все моє тіло рудим на віддалені пальці. Дерматолог лише звів плечима. Сказав, що на лишай це не схоже, певно, щось генетичне. «Пане президенте, у вашій родині були з ластовинням?» – запитав він. «У нашій родині були інсульти, інфаркти та рак молочної залози», – сказав я. «Не було близнюків і туберкульозу. Про ластовиння я не знаю». Попри те, я переглянув усі сімейні фотографії, що лежали у 2 старих шкіряних портфелях на антресолях. Смак антресольного пилу досі відчувається на моєму язиці. На чорно-білих фото я не побачив жодного обличчя з ластовинням. Зате відновив у своїй пам'яті обличчя сестер, братів, дядьків і тіток. Професор-онколог, якого викликали до мене наступного дня, відкинув саму думку про рак шкіри. «Рак – явище осередкове, а ви вкриті ластовинням з ніг до голови. Не турбуйтеся, ви ж бачите, як змінюється клімат. Глобальне потепління. Тут можуть бути десятки причин, але ваша шкіра здорова». «А це що за шрам? Операція на серці?» Шрам став моїм слабким місцем. Відразу після операції, коли я пильно розглядав його у дзеркалі, то помітив, що саме лінія шраму була епіцентром моїх веснянок. А власне, лінія була однією суцільною витягнутою веснянкою. Хоч це і звучить дивно,
адже веснянка – це крапка, а крапка не може бути витягнутою. Розділ 3. Київ, березень 2015 року. Я отямився після операції рано вранці. У двокімнатній палаті люкс ліжко стояло просто під широким вікном, котре виходило на схід. Я відкрив очі і відразу закрив їх, і почув пташиний спів. Не теперішній, а ніби з минулого. Колись птахи співали інакше, завзятіше, чи що. Знаєте різницю між звучанням компакт-диска та платівки на 78 обертів? Подряпаної та залитої чаєм або пивом. Звучання платівки брудніше, але й правдивіше. От і птахи колись співали правдивіше, а зараз я їм не вірив. Як і не вірив телевізорові, котрий повідомляв, що я застудився, і тепер мій візит до Малайзії відкладено на червень. «Птахи погано співають», – сказав я помічникові, котрий чергував на стільці біля дверей. Його рука мимовільно потяглася до тумбочки з телефоном. Тоді він ще раз з побоюванням озирнувся на мене, кивнув і вийшов. Через 5 хвилин я почув за вікном неголосне вовтуження. Помічник повернувся і попросив потерпіти ще хвилин 10. Дійсно, за 10 хвилин шамотня припинилась, а ще за мить заспівали птахи. І заспівали вони дійсно дуже гарно, радісніше і оптимістичніше. Назагал для мене це не було настільки важливим. Я поцікавився у помічника, як їм вдалося покращити пташиний спів. Поставили під вашим вікном 3 годівниці з вітамінізованим кормом. Цей ранок за вікном, котре виходило на схід, мені нагадав інший ранок 1965 року, коли я так само замружився, і птахи під вікном співали так само радісно. Тоді я прокинувся 4-річною дитиною, а зараз мені 54. Я капітально відремонтований найкращими хірургами. За дверима моєї палати чергує охорона. Мої лікарі пишуть звіти про стан мого здоров'я. Мої помічники користаються моєю відсутністю, щоби пропхати своїх друзів поближче до бюджетних грошей. Але я не хочу про це думати. Я прокручую у пам'яті спів птахів 1965 року та порівнюю з цими трелями, що лунають за вікном зараз. Веснянки ще попереду, груди стягнуті і ніби затиснуті у лещата. Шов повинен зростися, інакше бути не може. Розділ 4. Київ, березень 2015 року. «Ну, як чуєтеся, хворий?» Головний лікар схиляється над моїм обличчям, і я з подивом помічаю на нагрудній кишені його білосніжного халата вручну вишитий блакитний тризуб. Головному лікареві не більше 50, але густе сиве волосся, зачесане хвилею набік, надає його зовнішності патріаршої величі. «Ось, візьміть, будь ласка», – він дістає з кишені халата цукерку, «Ферреро Роше» та простягає мені. Я зазираю йому за спину, немає нікого. Дивний жест. «А з якого ж бо дива ви мені це пропонуєте?» – запитую я сталевим голосом. «Це всім», – він відступає півкроку. На цьому поверсі під час обходу кожен отримує цукерку. І він, щоби підтвердити правоту своїх слів, дістає з іншої кишені халата жменю круглих цукерок. Знову ховає їх. Усе це включено у вартість курсу лікування. Чи, можливо, ви запитуєте, чому не вітчизняні цукерки? Ні. Я вже заспокоївся і простягаю руку, щоб отримати належне. Давайте. Якщо ви не проти, ми можемо дозволити вам приймати відвідувачів, починаючи від сьогоднішнього вечора, але не більше 2 годин на день. Може, ще зарано? З легкою надією запитую я. Відверто кажучи, рано, але ваш голова адміністрації мені погрожує. Якщо хочете, скажіть йому самі. Я зітхнув. Добре, будемо приймати.
Я обертаюся до помічника. Список відвідувачів уже у тебе? Він киває. Розділ 5. Київ. Травень 1977 року. Найдивовижнішим подарунком на моє 16-ліття виявився витискач для вугрів. Його принесла Жанна. Насправді, в манікюрному наборі, який привіз її батько з Сирії, було 2 таких витискачі. Для великих вугрів і для менших. Для великих вона залишила собі. Згодом вона показувала мені цей набір. 10 хромованих інструментиків із перламутровими ручками. Для видалення бруду з-під нігтів, для легкого обрізання задирок і так далі. А от призначення 2 інструментиків, схожих на мініатюрні ложечки з акуратною дірочкою посередині, вона спочатку не могла збагнути. Але інструкція арабською супроводжувалася малюнками. І все миттю стало зрозумілим. У неї на лобі були великі вугрі, а в мене маленькі на носі. На носі я і випробував її подарунок. За столом саме пили за моє здоров'я, а я, зачинившись у ванній, ніс до носа зі своїм дзеркальним відображенням, підносив витискач дірочкою до вугра і втискав маленьку ложечку в ніс. Білий довгий вугор відразу проходив крізь акуратну дірочку, неначе нитка крізь вушко голки, та згортався малесеньким вужем. Я зсовував ложечку на бік і підносив чергового переможеного ворога до очей, після чого витирав його з ложечки шматком туалетного паперу. Коли я повернувся до столу, мій ніс був червоніший за моркву. Настрій дорівнював випитій пляшці червоного шампанського. І найтепліші погляди я дарував цього вечора Жанні. А коли мої батьки демонстративно пішли в кіно, ми погасили світло, увімкнули магнітофон і оголосили білий танець. Звичайно, мене запросила Жанна. Саме з цього розпочалися наші романтичні зустрічі. До речі, вугрі на її чолі незабаром зникли, а я вийшов з віку статевого дозрівання. Коротше кажучи, дозрів. Розділ 6. Київ. Березень 2015 року. Першим відвідувачем, якого я прийняв у палаті люкс, виявився віце-прем'єр з гуманітарних питань. За півгодини до його появи у палату принесли 2 шкіряні крісла. Моє розумне ліжко підкрутили так, що я міг у ньому влаштуватися напівсидячи. До нього причепили стільницю, щоб поставити склянку чаю, папір та ручку. Список відвідувачів я теж отримав за півгодини перед початком офіційного прийому. Перебіг його поглядом, вираховуючи, чим розраховувався дехто із запропонованих відвідувачів, перш ніж їх затвердив у списку голова адміністрації. На 3 прізвища в мене була стійка алергія. Зовсім не хотілося займатися питаннями сталеливарної промисловості. Ці прізвища я викреслив. І лише потім звернув увагу, що наприкінці списку було незнайоме жіноче прізвище, а завершував список сам голова адміністрації Коля Львович. «Добре», – подумав я і кинув помічникові, котрий стояв біля дверей у цілковитому мовчанні і нерухомості. Віце-прем'єр був приємною людиною, ідеалістом у політиці та прагматиком в особистому житті. «Пане президенте», – почав він, – «насувається катастрофа». «Гуманітарна», – перебив я, намагаючись перевести його з, напевно, завченої та відрепетированої промови на нормальний людський діалог. «Що?» – він сторопів. «Катастрофа гуманітарна?» – перепитав я. Віце-прем'єр зітхнув. «Так», – сказав він, – «ви ж знаєте, 25-ліття незалежності майже збігається зі сторіччям жовтневої революції. А в нас досі ні патріотизму, ні національного відродження не спостерігається. Якщо ми не зробимо до ювілею незалежності рішучого і грандіозного в ідеологічному плані кроку, то Росія нас розчавить. Я приніс пропозиції.
Він показав пухлу папку. «Залишай», – кивнув я. «Я вам коротенько поясню». «Дуже коротенько. Я розмовляв із вищим духовенством. Вони згодні. Слід упровадити урочисту церковну клятву на Біблії на вірність батьківщині. Розумієте? Видача паспортів повнолітнім у церкві в урочистій обстановці. Паспорти видають священники. Для цього буде написано особливу молитву. Все державною мовою». «Ти це обговорив з усіма церквами?» «Ні, лише з Філаретом. А що ж тоді робити з кримськими татарами, католиками та православними Московського патріархату?» «Так я от міркував, що під цю ідею можна було б визнати церкву Київського патріархату державною». «Знову. Ти спочатку об'єднай усі православні церкви, а потім ми продовжимо нашу розмову». «Але це неможливо?» Очі віце-прем'єра заокруглилися і стали по-єврейському мудро покірно сумними. «Шукай інші шляхи», – порадив я і перевів погляд на помічника. Віце-прем'єр зрозумів, що його час вийшов. «Нагадай мені після прийому про ці обидва ювілеї», – наказав я помічникові, коли перший відвідувач пішов. Розділ 7. Москва. Січень 2013 року. На святкування 400-ліття династії Романових їхали двома швидкими поїздами. Перший на всю довжину був пофарбований у кольори українського прапора, другий – у кольори російського. Коли проводили пробний прогін, я спостерігав з вертольота і не міг приховати захоплення. Два поїзди, немов два довжелезні прапори, промчали 20 кілометрів, витримуючи дистанцію у 300 метрів. Ще у вертольоті я подумав, що набагато ефектніше було б їх пустити паралельними лініями, щоб ніхто не зміг мене звинуватити у неповазі до Російської Федерації. Мовляв, чому російський поїзд-прапор їде слідом за українським? Але вороги не те й вороги, бо можуть з будь-якої ситуації висмоктати привід для провокації. До офіційної делегації України узяли лише найвитриваліших. Весь грудень вечорами тренувалися у Кончі-Заспі. Завдяки військовому оточенню тренування делегації пройшли непомітно для преси. Хоча не обійшлося і без жертв. Температура води – +1, повітря – -10. Після третього тренування спочатку потрапив до лікарні, а потім і подав у відставку держсекретар охорони здоров'я. Я це відразу взяв на замітку і вирішив запровадити обов'язкове складання нормативів із зимового плавання для усіх, хто обіймає найвищі посади. Чудовий привід для медичного відсіву амбітної старизни. Інші пройшли курс молодого моржа успішніше. Я сам вже був моржем зі стажем, ще перед вступом на найвищу державну посаду. Якби була на це лише моя воля, я б узяв до делегації виключно членів Асоціації любителів зимового плавання. Проте, як і у давні радянські часи, асоціація складалася з людей розумних та байдужих до політики і політиків. Тепер я їх краще розумію. Вже у Москві, на Київському вокзалі, після помпезної зустрічі, помічник прошепотів мені, що в дорозі не обійшлося без провокації. Журналіст «Нового Київського слова» заплатив машиністові і його охороні, щоб їхати у локомотиві російського поїзда-прапора. Всіх напоїв, скоротив дистанцію до небезпечної і навіть кілька разів погудів. У російській вечірній пресі ця ситуація обговорювалася як метафора російсько-українських відносин. Особливо підкреслювалося, що Україна своїм економічним і географічним положенням гальмує шлях Росії до об'єднаної Європи. Добре, що хоч в одній газеті помістили коментар українського посла. Посол сказав лише одну фразу «Але яку?». Албанія спокійно залишилась осторонь об'єднаної Європи, перебуваючи у самому її центрі.
Ну, з Албанією він переборщив, подумав я, передивляючись пресу у вітальній резиденції у Барвисі, сидячи біля каміну. А взагалі-то молодець, треба буде нагородити. Давати відсіч треба коротко, буквально однією фразою. Довжелезні пояснення ніхто не слухає. «Принеси віскі», – наказав я помічникові. Там привезли церемоніальний одяг. Помічник, підводячись зі стільця, кивнув на двері. Одяг теж принеси. Портплед із коричневої бразильської шкіри був, очевидно, подарунком, як і комплект церемоніального одягу для завтрашнього святкування. Я уявив собі заголовки завтрашньої домашньої націоналістичної преси. Дійсно, Романови гнобили український народ, забороняли українську мову. Але вони будували імперію, а імперія не може будуватися лише на основі однієї нації. Потрібно поневолювати сусідні. Можна навіть сказати не поневолювати, а інтегрувати сусідні народи і території до своєї держави. Шотландський віскі був справжнім сінглмальт з дубової бочки, яка пролежала 40 років на одному боці. Я прочитав це на етикетці. Поблизу каміна лежала в'язанка дров з іншою етикеткою. «Русская береза. Made in Finland». Я наказав помічнику дізнатися у міністра лісового господарства, чи постачаються дрова з російської берези до Росії. Якщо так, то за якою ціною? Якщо ні, то чому? Комплект церемоніального одягу складався з плавок кольору українського прапора, махрового халата такого ж самого забарвлення з блакитним тризубом на нагрудній кишені і теплого рушника. «Ну, як тобі?» – запитав я помічника. «Царський подарунок», – обережно поділився він своєю думкою. Я усміхнувся. Помічник мав рацію, хоча у свої слова він вкладав щось інше. Розділ 8. Київ. Березень 2015 року. Їй було десь років 40, цій жінці, прізвище якої було передостаннім у затвердженому переліку відвідувачів. І увійшла вона до палати не сама, а з Колею Львовичем. «У якому питанні?» – втомлено поцікавився я. «Я лише хотів вас познайомити», – неголосно промовив голова адміністрації. Я насторожився. Коля Львович поводився підозріло, ввічливо та коректно, немов хотів справити на жінку хороше враження. «Майя Володимирівна Войцехівська», – шанобливо промовив він, вказуючи на неї поглядом. «Дуже приємно. А у чому справа?» «Зараз вам за станом здоров'я ще зарано приймати деякі рішення. Що ти маєш на увазі? Якщо ваша ласка, я поясню вам усе завтра або післязавтра. До побачення». Жінка привітно посміхнулася і, перш ніж вийти з палати, кивнула на прощання. Коля Львович прийшов за нею. «Дізнайся, хто це і в чому справа», – наказав я помічникові. Розділ 9. Москва. Січень 2013 року. Величезний відкритий басейн, точнісінька копія басейну, на місці якого звели храм Христа Спасителя, було збудовано на Воробйових горах. Москва, закутана у сніжний пух, біліла, як чарівне казкове царство. За розпорядженням мера міста Лужкова-молодшого виїзд на дороги приватних авто було заборонено до 10 години ранку. А в цей час над Москвою робили екскурсійний обліт 5 десятків великих вертольотів. Надзвичайно гарним здалося величезне місто з висоти в 1000 метрів. Білі, вкриті незайманим снігом вулиці та проспекти здавалися замерзлими каналами. З цієї висоти неможливо було не закохатись у Москву. Поруч з басейном стояли тимчасові дерев'яні будиночки-хатинки. Це були лише кімнатки для переодягання, але на дверях кожного
державний прапор. Щоб гостям було зрозуміло. Я вже переодягнувся у церемоніальні плавки, одягнув халат та капці, коли в моїй душі з'явилась якась дивна ніяковість. Я почувався дрібним, слабким, непомітним. Напевно, давався в знаки політ над Москвою. Державні російські політпсихологи все чітко розрахували, навіть вплив цього польоту. І от тепер я стою перед дверима. За ними килим поверх снігу до східців, що сходять до замерзлого басейну. Він перетворений на затишну ополонку з рівними краями, прикрашеними ялиновим та сосновим гіллям. Ось тобі Русь із висоти польоту, а от вона тут, унизу, біля ополонки. Споконвічна, сувора, холодна, нав'язлива, торжествуюча. Хтось постукав у двері, перед якими я затримався. Це мій вірний помічник. Я не знаю його імені, та й знати не хочу. Після неприємностей з попереднім помічником я вирішив тримати дистанцію. А найкраща дистанція – це коли ти нічого про людину не знаєш. Ані імені, ані прізвища, ані місця народження. Проте і вона не може до тебе звернутися. Жодних прохань, жодних скарг. Від кого? Від людини без імені? Сніг під килимовою доріжкою хрустить у такт моїм крокам. Приємний морозець залазить під халат. Праворуч від мене, також самою доріжкою у халаті з британським прапором, йде молоденький прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства, лідер консервативної партії. Ліворуч, обережною ходою, прямо до святкової ополонки, добряче постарілий за останній рік Кім Чен Ір. А де ж сам президент Путін? Я нишпорю очима у всі сторони, але бачу лише сотні нерозрізнених облич, об'єктиви кіно і телекамер. О, на іншому боці ополонки стоїть найбільша хата-купальня, на даху якої тріпотить російський прапор. Вода приємно обпікає холодом. Ця частина ополонки басейну лише для глав держав. Для членів офіційних делегацій є основний басейн, який звідси ледве видно. Проте помітно, що в основному басейні ополонці за кожні 3-4 метри плавучий столик з шампанським та закусками. А тут, у басейні для глав, ніяких столів. Мені на мить стає сумно. Це тому, що виникає природне бажання боротьби з холодом. Не завадило б і 50 грамів добрячої української горілки. Але я вже привчений посадою протистояти своїм бажанням. Кортить постійно. Кортить підвищити пенсії і зарплати, повернути борги шахтарям, кортить зробити країну щасливою та квітучою. Але зазвичай у таку мить з'являється Коля Львович або ще хто-небудь і чітко пояснює, що багата країна – це бідне управління. Бідне управління, бідний президент, дешеві машини ескорту, погане облаштування авіалайнера і кінець кінцем втрата поваги колег по політичній карті світу. Глави делегації уже в ополонці і очікують. І ось лунає російський гімн, і двері головної купальні відчиняються. На килимову доріжку виходить господар російських просторів. Він не змінився. Все такий самий невисокий та худорлявий. Рік тому він повернувся до влади після 4-річної перерви. Україна привітала його по-царськи, подарувала кілометр Кримського берега для літньої вілли. Тільки так зуміли позбутися бандитського центру з охорони кримської природи, з яким сама симферопольська влада впоратись не змогла. А тут щойно приїхала одна група російських спеців приймати і оформляти дарунок, як відразу все керівництво центру зникло безвісти. В ополонці Путін вперше за все попрямував до нового президента Сполучених Штатів Америки. Потім він переговорить з президентом Казахстану і нарешті підпливе до мене. Розділ 10. Київ. Березень 2015 року. Вівторок.
02:45 після опівночі. Прокиньтеся, прокиньтеся! Хтось витрусив мене зі сну, як порося з мішка на підлогу. Відразу закололо у грудях, і пальці потяглися до пульта з червоною кнопкою для екстреного виклику, що лежав поруч на ліжку. «Новини! Термінові!» – голос Колі Львовича тремтів. «Що таке?» – запитав я, намагаючись вдивитися ще сонними очима в його округле обличчя. «А обличчя у нього свіжовиголене», – зауважив я подумки. «Якщо встиг поголитися, то значить не війна». «Треба терміново знімати одеського губернатора», – випалив він на видиху. «Вчора в Кишиневі він обговорював з молдаванами лінію кордону. Пообіцяв віддати їм 3 кілометри автошляху». «В обмін на що?» «Ще невідомо. А звідки ти про все це знаєш? Хіба ми маємо в Молдові своїх людей?» «Наші друзі мають», – відповів Коля Львович. «А хто в нас сьогодні друзі?» «Пане президенте, це дуже серйозно. Я вже наказ підготував. Треба лише підписати». «І кого на його місце?» «Брудіна». «Ти ж, здається, був його однокласником». «Тому і рекомендую. Я ж лише тих раджу, кого знаю не менше 20 років. Я ж не можу рекомендувати людину з вулиці». «Так, з вулиці небезпечно. Добре. Залиши наказ. Уранці подивлюся». Коля Львович пішов. Я кинув незадоволений погляд на помічника, що спав поруч на своєму стільці біля телефону. Він проспав усю розмову, і мені закортіло накричати на нього. Але я не знав його імені, а кричати так, мов би на безіменну худобину, не було бажання. Знову заснути не вдавалося. Зате пригадалася ця жінка. Як там її? Майя Володимирівна? Хто вона? Чи немає тут якоїсь небезпечної інтриги дорогого глави адміністрації? Майя. А зараз березень. Ранувато вона з'явилася. Я усміхнувся. Хвиля несподіваної веселої бадьорості наповнила тіло. Я пожбурив у помічника подушкою. Він підстрибнув, озирнувся на мене перелякано. «Не спати!» – гукнув я до нього. Розділ 11. Київ. Липень 1983 року. П'ятниця. У ресторані «Дубки» на Серці святкують одночасно 4 весілля. 3 через вагітність, 4 – тихе та немолоде. Нареченому десь близько 50, нареченій за 30. У них мало гостей, чоловік 8. Вони неголосно сидять за 3 зіставленими в один прямокутник столиками. Я б собі просто подумав, що зустрілися давні друзі, якби один із них з червоним обличчям у смугастому костюмі трійці з послабленим вузлом сріблястої краватки не проголошував раз у раз гірко. Моє весілля через вагітність, тому за столом лише ми зі Світланою та родичі. Нічого, міркую я, за кілька днів відсвяткую його по-справжньому, з друзями і без дружини. У Києві від спеки закипає асфальт, його запах витає навіть тут, у ресторані. І зникає він лише тоді, коли підносиш до самого носа чарку горілки. Якщо підносиш бокал шампанського, запах залишається. Чи немає тут попередження? Думаю я, розрізаючи тупим ножем котлету по-пожарськи. Можливо, запах асфальту – символ сімейного побуту? Я дивлюся на годинник, подарований мені позавчора майбутнім тестем. Годинник стоїть. Я не хочу його заводити. Адже якщо заведу, він почне відлічувати хвилини мого нового невільного життя. Колись я розлучуся і платитиму аліменти, і годинник показово поверну колишнім родичам. А поки що атмосфера свята борсається між вимушеним щастям і мудрим єврейським сумом. Розділ 12. Київ.
березень 2015 року. «Хто ця жінка?» – запитую я Колю Львовича, наминаючи ложка за ложкою манну кашу, приправлену розім'ятими полуницями. «Головний лікар просив дати вам ще кілька днів для зміцнення здоров'я. Потім я розповім». «Інтригуєш? Що ви, пане президенте?» Коля Львович хитає головою, від чого його зачіска, зібрана вранці штатним перукарем, розпадається. Вірніше, розпадається проділ. Його лакована монолітна хвиля ламається, і частина шевелюри зависає над чолом. Він це відчуває і повертає чуприну на місце. «Тобі казали, що ти схожа на молодого Берію?» – запитую я. «Що це у вас сьогодні за настрій? Ви ж не бачили Берію? Та й який я там молодий, старший, ніж ви». «Берію не треба бачити, щоб знати, хто на нього схожий. Це не портрет, це символ». Я бачу, як Коля Львович починає кипіти зсередини. На округлому обличчі ще посмішка, а в очах вже холодний вогник. «Якби ви тільки знали, скільки бруду доводиться заради вас розгрібати», – говорить він майже сердито. «А ви навіть якийсь там наказ про заподіяння мінімальної школи державі вже 2 місяці не підписуєте». «Я під наркозом нічого не підписую, а за цим твоїм наказом ми відразу відпустимо на волю добре 10 небезпечних злочинців». «Та які вони там злочинці? Колишній президент, 2 прем'єри, а інші – постаті 3-го ряду. А якщо не підпишете, то й вас потім посадять». «За що?» Я кидаю погляд на помічника, котрий сидить біля вхідних дверей біля тумбочки з телефоном. Він, бідний та блідий, робить вигляд, що читає книгу. Шкода, що не видно обкладинки. «За нанесення державі фінансових збитків у розмірі понад 3 мільярди євро». «Це я завдав стільки збитків?» Я відсовую тарілку з манною кашею і намагаюся витягти з пазів ліжкову стільницю. «Не завдали, то ще завдасте, або люди ваші завдадуть, а відповідати вам. Підпишіть наказ. Усієї ж справи збільшити розмір збитків, за який сьогодні несуть кримінальну відповідальність, до 10 мільярдів євро, і закон збережеться, і не сидітиме ніхто». «Пішов нахер, мудак!» – кричу я, не на жарт розсердившись. Тарілка не втримується на стільниці, летить донизу, дзвінко розбивається. Помічник підстрибує, його книжка падає на підлогу, і я нарешті бачу, що він читав. «Мертві душі Гоголя». Добре, нехай займається самоосвітою. Коля Львович вилетів з палати, як корок з пляшки. У прочинені двері увійшов головний лікар. За ним санітарка з віником та совком. «Вам ще ранувато займатися державними справами», – спокійно промовив він, опустивши погляд на книгу, що лежала на підлозі. Помічник нахилився, схопив її і заховав у тумбочку. Розділ 13. Київ, Святошино, 31 грудня 1977 року. На годиннику 11 вечора. В сітці захолола від морозу пляшка мускатного ігристого. Ми утрьох – я, Ігор Мельник та Юра Каплун. Цього вечора ми невдахи. Світланині батьки збиралися в гості, а ми збиралися до Світлани, щоб зустріти в неї Новий рік. Але там відбулася драма. Її мама виявила в чоловіка у шафі загашник, в якому назбиралося 300 карбованців з недоданою до сімейного бюджету зарплатні та пачка презервативів. Вона влаштувала скандал, він дав їй під око. Скандал вщухнув, а синець під оком Світланиної матері залишився. Кінець кінцем вони залишилися вдома і будуть святкувати удвох. Навіть Світлану спровадили до двоюрідної сестри. Запасний аеродром не був підготовлений. Вулиці порожні, температура -10. Ми йдемо від одного автомату газводи до іншого,
але усі склянки вкрали ще до нас. За кожним вікном радісне святкове світло. Там п'ють і сміються діти Радянського Союзу, а ми, немов пасенки, не знаємо, куди себе приткнути, до чиєї любові притулитися, біля чиєї грубки погрітися. Коли з квартирки першого поверху лунає телевізійний дзвін курантів, і господар сволота докручує ручку гучності до максимуму, на моїх очах виступають сльози, сльози образи. Ми заходимо до найближчого під'їзду, притуляємося до ребристих батарей, хоч вони теплі. Юра відкорковує шампанське, і ми по черзі передаємо пляшку один одному, як індіанці люльку миру. Пити шампанське з шийки досить важко. Воно повітряне і кисле, рветься бульбашками до носа, а потім з носа. Нічого, скоро на вулицю вийдуть гуляти п'яні, заспокоює нас Ігор Мельник. Знайдемо собі компанію. Розділ 14. Москва. Січень 2013 року. Президент Сполучених Штатів Америки і англійський прем'єр не витримують святкової церемонії і вибираються з басейну ополонки, де на них уже чекають помічники з теплими мохнатими халатами у руках. Закутавшись, вони відразу випивають по стопці горілки, що її піднесла дівчина в російському купальнику з кокошником на голові, і йдуть до надувного ангару, де стоїть накритий традиційний російський стіл. Для теплолюбних лідерів, інші поки що в ополонці. Кожен очікує своєї черги порозмовляти з президентом Росії. Хочеш розмовляти? Терпи. Мені зовсім не важко. Холодна вода приємно обпікає живіт і ноги. Час від часу я занурююся до підборіддя. Потрібно охолоджуватись поступово, щоб не гнати венами і артеріями кров неоднакової температури. Наша розмова зазвичай у Криму розпочинається зі взаємних претензій. Проблеми ті самі, лише трішки стабільніші та відкладені на далеке майбутнє. Хоча згадувати про них доводиться регулярно, інакше не було би про що розмовляти. Борги за газ, Севастополь, відносини з Туреччиною та українські батальйони на російській службі. «Ти ж запровадив пропорційні вибори до парламенту», – говорить він мені своїм звичним байдужим голосом. «То чому ж тоді заборонив їх проводити у Севастополі?» Ви ж розумієте, що за місця в парламенті змагаються партії, які становлять собою найрізноманітніші фінансові інтереси, а в Криму – партії, які відстоюють різні етнічні групи. Коли я дам добро, перемогу отримує Російська партія Криму. Ну, ще там партія Татарський Крим набере близько 20%, а українську партію Криму не допустять навіть до виборів. Що мені потім мудаки у Верховній Раді скажуть? А ти покажи їм номери їхніх закордонних рахунків. Чи, може, ти не знаєш, куди відпливає бюджет? Я можу поділитися. У мене є досьє на 40 чоловік з твоєї ради. Копії надіслати? Не треба. Дивись, не втримаєш влади в центрі, окраїни пообсипаються. Я відвернуся, кордони закрию, крани позакручую. Пам'ятаєте, ви пропонували провести операцію «Чужі руки», нагадую я йому, виводячи розмову на той рівень, який йому подобається. Надійшов час примусити його усміхнутися. «А що, ти вже згоден?» «Майже. Залишилося тільки визначити склад нашої бригади, яка поскубає вашу верхівку». «Що там визначати? Я можу вже сьогодні тобі все передати. Усі імена твоїх чесних чекістів нам відомі, а інші нас не цікавлять. Ти краще визначся із кордонами, в межах яких можна буде в тебе проводити зачистку». Я киваю. Він дивиться на годинник. Потім погляд його маленьких очей проходить повз мене в напрямку
проходу каналу, через який у звичайний день можна потрапити в інші відкриті басейни цього комплексу. «Добре, Туркмен Баша зачекає», – каже він сам до себе. Потім своїм поглядом спрямовує мій у напрямку цього самого каналу. Там з легкого туману випливає стіл-човен, над яким висить щось дивне. Дерев'яний човен з низькими бортами, заставлений кришталевими фужерами, шампанським, гірками блинців з ікрою і таким іншим, підпливає ближче. Зупиняється у центрі басейну ополонки. Тепер над ним можна побачити чітке лазерне голографічне зображення всієї сім'ї останнього Романова. Вони настільки реальні, що мене приймає дрож. Я вловлюю на собі погляд царя Миколи, і хоч розумію, що це лише спецефекти, але мені на мить стає страшно. Щось бидляче виникає в душі, та й сама душа, яка полюбляє холод та зимове плавання, раптом стискається, ховається. Царевич Олексій раптом піднімає руку та обводить нею усіх, хто зібрався у ополонці. Посміхається, обертається. В його очах відверта радість і допитливість. «Вранці над Москвою літав?» – раптом запитує російський президент. А я чомусь думав, що він уже відплив. «Літав, бачив», – кажу я, – «неймовірна краса, білі проспекти». Я хотів усім продемонструвати, що Москва нічим не гірша за Пітер. Голова російського президента неквапно рухається в легкому тумані в напрямку до президента Молдови. А я не можу відвести погляду від царської сім'ї. Ніби це зображення увімкнуло у моїй генетичній пам'яті невеличкий важіль вірнопідданості. «За Росію!» – гримить над комплексом посилений чистий чоловічий голос. «За матінку міст і земель російських!» Рука тягнеться до найближчого кришталевого фужера. Розділ 15. Київ. Березень 2015 року. «Ти дізнався, хто ця жінка?» Помічник заперечно хитає головою. В його погляді відчуття провини. «Чому не дізнався?» «З усіх, хто може зі мною розмовляти, ніхто нічого не знає. А в адміністрації? Там на мене плювати хотіли». В його голосі відчувається велика образа. «Ну-ну», – заспокоюю я його, – «будеш гарно поводитися, то сам незабаром на них плюватимеш». У його погляді з'являється вдячність і сподівання на краще. «Тобі Гоголь подобається?» – запитую я. «Цього ранку в мене просто хороший настрій». «Ні», – визнає він. «Дочці задали в школі, у неї немає часу читати». «Чим же вона займається?» «Вона керує гуртком юних адвокатів. Зараз щодня своїх водить у суди. Слухати процеси». «Скільки їй років?» 13. «Погане число», – виривається у мене, і я відразу розумію, що на мить відволікся від розмови. Спохвачуюсь. Але вік хороший. Золотий вік. Розділ 16. Київ. Вересень 1983 року. Субота. За вікном шелестить на листі дощ. Вікно вже давно не мите. У коридорі пологового будинку тиша. Під холодною батареєю стоїть блюдечко з молоком. Біля нього спить кошеня. Руде й худе. Товста няня в брудному білому халаті, проходячи мимо, зупиняється, стає навпочіпки та пестить спляче кошеня. «Бідненьке», – каже вона співчутливо. Потім підводиться і, не звертаючи на мене ніякої уваги, йде. Глухий крик породіллі долинає звідкись із надр пологового будинку. Я теж у цих надрах, але, судячи з гучності крику, між мною та породіллею двоє-троє дверей чи перегородок. Може, це Світлана? Я прислухаюся.
Знову лунає крик, але крик не голос. Важко визначити, кому він належить. Знову тиша. Кошеня прокинулось і п'є молоко. Жінка-лікар швидко проходить коридором і зникає за білими дверима. На дверях немає ніякої таблички, отже і за ними немає нічого конкретного. Просто хтось народжує. Знову крик, тільки зараз він якийсь інший. Знову повз мене проходить товста няня. У руках швабра та металеве відро, на якому червоною фарбою написано інвентарний номер. «Вибачте», – зупиняю її я, – «а скільки зазвичай тягнуться пологи?» «Доки не народиться дитина», – відповідає вона і йде. «Ну добре, будемо чекати», – зітхаю я. Потім думаю, що навіть чвертки кримського портвейну не приніс з собою, щоб відсвяткувати. Дивлюся на годинник, подарований мені тестем перед весіллям. Ракета, білий метал, хромований браслет. 1:30 ночі. У коридор виходить жінка-лікар. Її погляд зупиняється на мені. «Ваша дитина народилася мертвою», – говорить вона таким голосом, ніби я в чомусь винен. Я розгубився, я не знаю, що мені робити. «Хлопчик, дівчинка?» – запитую. «Хлопчик, вашу дружину ми залишимо тут на 3 дні, доки не стягнуться шви, а ви можете йти». Розділ 17. Київ, травень 2015 року. Генерал Світлов міг би бути міністром оборони, якби був вищим на зріст, чи якби я наплював на думку Колі Львовича. Загалом це і є його думка. Міністр оборони повинен бути помітною постаттю, саме постаттю, а не особистістю. А генерал Світлов – особистість, але невисока на зріст. Шкода, він мені цілком відданий. Він зайшов і стоїть у моєму кабінеті. Очікує, коли я поглядом покажу йому на крісло. «Сідай, сідай, Валеро. Чаю, кави?» Він відмовляється. Розкриває шкіряну папку і підводить на мене погляд. Я приніс список для операції «Чужі руки». 72 прізвища, здебільшого з Москви, але є кілька чоловік із Красноярська, Кронштадта і Пітера. За них ручаюся, на оборудку зі совістю не підуть. А що ти думаєш з приводу їхнього списку? Дивні дані. З 53 у наявності лише 40. Із цих 40 я головою відповів би за 28. Перевірені. Інші, він знизує плечима. Добре було б на Слизькому не спотикнутися. Добро. Залиши цих 28, додай ще від себе зо 30 чоловік і збери їх післязавтра в Пущі Водиці у нашому санаторії. На 11 ранку. І без зайвих вух. Я під'їду. Але все це тільки між нами. Світлов киває. За півгодини в мене виникає бажання розім'ятись. Я роблю перед дзеркалом кілька помахів, і мій погляд знову впирається у веснянки, котрі в буквальному розумінні засипали моє обличчя. Зникає всіляке бажання. Виходжу в коридор. У кінці коридора біля східців наш маленький блокпост з охороною. Поблизу найближчих дверей коперсається столяр у спецівці. Відгвинчує на дверях табличку. На табличці – відділ реєстрації звернень. Гресь Надія Павлівна. «І що тут буде зараз?» – запитую я. Столяр, виявляється, не почув, як я підійшов. Лякається. «Я не знаю. Начальник наказав зняти, а повісити іншої не казав». «А хто твій начальник?» «Микола Львович. А де він зараз?» «У себе, але він зайнятий». «Ах ти хитродум», – думаю я, – «зайнятий». Підіймаюсь у його приймальню на 3-му поверсі. Секретарка з-за столу плих. «Я зараз йому скажу», – дзвенить тонкий голос. «Не треба, я сам йому скажу». Він розмовляє з 2 відвідувачами. Я впізнаю їхні обличчя – депутати. Тільки не пам'ятаю, з чийого вони клану. «Ану, вийдіть нахер», – наказую я,
і обидва депутати вислизають, легко і безшумно, попри свою громістку статуру. «У нас усе нормально», – неголосно повідомляє Коля Львович. «Жодних НС. За годину буде доповідати про обстановку». «А що ти збираєшся розмістити у відділі реєстрації?» «Що, не скаржилася, сука?» Перелякана посмішка перетворюється на вищір. «Я ж їй не гірше пообіцяв, а ще телевізор з мікрохвилівкою». «Залиш Павлівну у спокої. Не скаржилася вона. Просто поясни, що буде в цьому кабінеті». Коля Львович перевів дух, зосередився. «З вами ж неможливо спокійно розмовляти, пане президенте, а нам потрібно за 2 години, щоб я все роз'яснив». «Добре. Перенось зустріч із послом Ізраїлю на завтра і чекаю на тебе за півгодини в себе. Та доповідь про обстановку не забудь». Розвертаючись, я бачу, як зблід Коля Львович. Не можу і не хочу приховувати той факт, що його переляканий та схвильований вигляд викликав у мене задоволення. Частіше б він блід. Розділ 18. Київ. Вересень 1983 року. Неділя, ніч. Дощ шелестить на листі. Усе розмите. І під ногами, і перед очима. Усюди осінь, навіть усередині мене. Я, батько, який не став батьком, плетуся уздовж дороги додому. Зморена байдужість раптом поступилася місцем сльозам. Сльози стоять у очах, ніби через солідарність до осіннього дощу. Я звертаю на Туполєва. Розмитий жовтий колір ліхтарів і точнісінько такі ж самі жовті очі автофар – ось і все освітлення цієї ночі. Над овочевою фабрикою легка заграва тепличного люмінесцентного світла. Біля воріт фабрики на поваленому ліхтарному стовпі хтось сидить. Я підходжу ближче і вловлюю неголосне ритмічне схлипування. Присідаю на почепки і зазираю в обличчя, що змореним соняшником схилилося до землі. «Тобі погано?» – запитую. «Дуже погано», – відповідає молодий дівочий голос. «Мене з роботи потурили». «За що?» «Не дала начальникові зміни». «Молодчина», – намагаюся я її підбадьорити. Вона піднімає обличчя і дивиться на мене заплаканими очима. Їй десь років 18, фарбована білявка з розмазаною косметикою на обличчі. Але під усім тим є щось справжнє переживання свого нещастя. «Мені теж погано», – кажу, щоб заспокоїти її. В її очах спалахує вогник надії, ніби їй кортить у подробицях дізнатись про мої нещастя, а потім порівняти їх зі своїми. «У мене хлопчик народився мертвим», – додаю я. Вона ще вище піднімає голову та дивиться на мене уважніше. Мовляв, «Ну, давай, нарікай на життя». Дружину залишили на 3 дні в пологовому будинку, доки шви не стягнуться. «Яка вага?» – я знизую плечима. «Мертвих не зважують», – міркую вголос. «Але йому треба дати ім'я, щоб краще запам'ятати». «Ти бачив його?» «Ні». «Якщо хочеш, ходімо до тебе», – пропонує мокра білявка. «Ми живемо з моїми батьками». «Тоді йдемо до мене, в гуртожиток, тут поруч. Лише доведеться дертися через вікно, щоб не розбудити бурчиху. Це наша комендантка. Вона дурепа, якщо хто-небудь з хлопців у гості, відразу міліцію викликає». «Ходімо», – погоджуюсь я. Додому мене не тягне з багатьох причин. Розділ 19. Київ, Пуща Водиця, травень 2015 року. Генерал Світлов полюбляє цивільний одяг. У нього костюм від Вороніна-молодшого, сірий, але не мнеться. А під час особливого неясного освітлення блищить. Якщо генерал віддає перевагу цивільному, йому можна цілком довіряти. Отже, він не мріє стати головнокомандуючим.
У нього немає манії величі. Поруч зі Світловим, біля відчиненої брами, стоять директор санаторію Мунтян і різна там обласна обслуга. За обслугою блищить на сонечку знайома лисина начальника моєї охорони, полковника Потапенка, теж любителя цивільного одягу. Трійка мерсів безшумно вкочується у браму, і вона зачиняється. Я в середній машині. Перша порожня, у третій помічник. Усі зібралися, доповідає Світлов вже біля головного корпусу. Чекають у концертній залі. Відмінити, я дивлюсь йому вічі, зал відмінити, за півгодини в мисливському будиночку. Тоді краще за 15 хвилин, неголосно промовляє Світлов, про всяк випадок. Я киваю, відходжу до Мунтяна. Є проблеми? Запитую директора санаторію. Завжди є, але не скаржимось. Правильно, ось чому ти вже тут 10-й рік. Кави зробиш? За кілька хвилин ми вже в санаторному барі, і офіціант з обличчям тінейджера несе експресо. Помітно, як тремтять його руки під поглядом директора. «Чий син?» – запитую, вказуючи поглядом на офіціанта. «Кастелянші. В нашій справі краще довіряти династіям». «У нашій теж, принаймні більшість так думає». «З Банкової нікого сьогодні не чекаєте?» «Микола Львович сьогодні ще тут, а більше нікого. Сьогодні ж робочий день». «Микола Львович тут?» Я починаю закипати. Він приїхав учора вночі, не сам. В очах Мунтяна блиснула добра поблажливість, немов завів мову про дитину. Вони зараз снідають у кімнаті, і його водій теж тут. Так що от-от поїде. А з ким він приїхав? Я починаю думати про цю жінку, Маю Войцехівську, про яку я ще нічого не знаю, крім імені та прізвища. Молода, схожа на циганку. Мунтян мнеться. З обличчя помітно, що все знає. Ну, співачка вона, Інна Жанина. Тьху, вирвалося в мене мимоволі. Чого тьху? У голосі директора відчувається незгода. Вона дуже приємна, а вам було б краще одружитися. Ти що, прихерів? Моя права долоня стискається у кулак. Я підводжуся зі шкіряного крісла. Пробачте, дуже прошу, починає лопотіти він. Це від утоми. Це не мої слова. Це Микола Львович про вас говорив. Мудак твій, Микола Львович, гарчу я. Так, мудак, киває Мунтян. Мій настрій поліпшується, коли я бачу перед собою відкриті обличчя, що зібралися у мисливському будиночку послухати мене. Які погляди! От наш ресурс, він тут, а не у агентствах з працевлаштування. Добрий день, кажу я і спиняю жестом самоспробу привітати мене. Генерал Світлов відібрав вас для особливого державного завдання. Ми домовилися з Російською Федерацією про сумісну операцію «Чужі руки». Гадаю, що зміст зрозумілий. Те, що регулярно робить Київська «Кобра» в Криму, а Чернігівська у Дніпропетровську, те саме ми будемо робити в Росії, а вони у нас. Тільки на зовсім іншому рівні. Ви прямуєте до Москви, а звідти відразу у один з регіонів. У Москві ви отримаєте інформацію про найвищі постаті регіональної влади, які так чи інакше причетні до злочинної діяльності. Не ставлячи перед фактом місцеві органи внутрішніх справ чи спецслужб, ви мусите за 3-4 нічні години провести затримання цих осіб і відразу ж вилетіти назад до Києва. Сидіти будуть ці особи на нашій території. Російська група буде робити те саме тут і забирати наших покидьків до Росії. Усе зрозуміло? Хлопці кивають. Я бачу, що їм подобається рішучість. Вони смакують наперед боротьбу зі злочинністю у вищих ешелонах влади. Звичайно, вони хотіли б займатися тим тут і постійно, але шкода, неможливо. Тут можна робити щось радикальне лише чужими руками.
як і у Росії. Дай Боже, продовжимо. Подальшу інформацію нам надасть генерал Світлов, якого я призначаю відповідальним за операцію з українського боку. Удачі! Поки я йду від мисливського будиночка до головного корпусу, то відчуваю спиною та потилицею погляди цих хлопців. Я проходжу біля озера, де плаває лебідь, зупиняюся. А що, коли моїх хлопців будуть використовувати просто для місцевих переворотів? Закрадається сумнів. Ні, адже я збираюся використати російських хлопців за призначенням, а не для того, щоб розбиратися з тим таки Колею Львовичем. Хоча вже давно пора з ним розібратися. «Він усе ще тут?» – запитую я Мунтяна, який стоїть біля мого мерса. «Поїхав. Як побачив, що ви тут, відразу чкурнув». Розділ 20. Крим, Судак, липень 1982 року. «Гей! Хто крайній?» Черга перед бочкою з білим кисляком оглядається. Вірніше, кожне оглядається, щоби переконатися, що він не крайній. Усі чоловіки в плавках. Половина тримає у руках 3-літрові банки. Я крайній», – визнає дідусь у плавках і панамці. Ми втрьох підходимо. Ми – це я, Валіко з Москви і довготелесий Женька звідти ж. У нас 2 3-літровки і кульок свіжих мідій. Ми поспішаємо, бо спекотно, а мідії залишаються свіжими зовсім мало часу. Незабаром вони шиплять на листі заліза, під яким палає дерево, викинуте морем на скелястий берег. Вони випльовують із себе останні краплі вологи. А ми п'ємо кисляк. Продавщиця біля бочки сказала, що це не вино, а забраковане шампанське, точніше, шампанське без газу. На смак цього не скажеш, але воно холодне, а сонце пече нестерпно. Тому нам начхати, чи забраковане це шампанське, чи забраковане вино. Ми просто сидимо на камінні та й ловимо кайф. Ловіть, доки ловиться, любіть, доки любиться. Ми тут лише 3-й день, тому ще не розібралися, кого любити. Треба, звичайно, зібратися, піти на дискотеку у який-небудь санаторій, а там уже роздивитися. Але це можливо завтра, а сьогодні нам добре і утрьох. «Класний одеський анекдот», – оголошує Женька. Сидить єврей на мості і чухає свої яйця. До нього підходить інший такий самий і запитує: «Сеньо, чому ти сидиш на мості і чухаєш свої яйця?» «А що?» – відповідає Сеня. «Ти хочеш, щоб я сів на них і чухав міст?» Ми сміємось. У нас немає вибору, в нас немає програми максимуму. Ми реалісти. У нас буде 3 тижні мідій, холодного вина з бочки та душевна жіноча компанія, яка, якщо процементується і пропахне один одним, збереться тут і наступного літа. Розділ 21. Київ. Травень 2015 року. П'ятниця. До мене зазирає Микола Львович. Я прошу його зайти за півгодини, бо переді мною сидить на легендарному дивані майора Мельниченка депутат Кармазов, голова комісії з державних свят. Зачіска їжаком йому личить. Він схожий на боксера, хоча за освітою ветеринар. Утримує мережу ветеринарних клінік. Молодець, у 35 років стільки набудував. Але ж зрозумійте, каже він, країна потерпає від величезних збитків. Слід скоротити кількість нацвихідних. Ви лише порахуйте. Він робить широкий жест у напрямку настінного календаря, подарованого мені інститутом Іудаїки. З 25 квітня економіка у стані непритомності. Ось погляньте. Німецький Бундестаг уже втретє присилає листа з проханням відмінити свято Перемоги. Це ж архівне свято. Ветеранів не залишилось. Країни, яка перемогла, давно вже не існує. Європа від свого Дня Перемоги 8 травня відмовилася ще минулого року, але там цей день завжди був робочим. Будуть інші перемоги,
Тоді і виберемо новий день, щоб переможцям було коли святкувати. Адже ми мирна країна, ми ж ні з ким не воюємо. Добре, я киваю головою, ти ж знаєш, що я з тобою згоден. Став на порядок денний, а мій представник у парламенті оголосить мою думку. Добро? Ветеринар Кармазов задоволений. Він 3 місяці просився на прийом. Якби я раніше знав, про що піде мова, то зустрівся б з ними раніше. Але я боявся, що розмова піде про запровадження нових надсвят. «Заклич Львовича», – прошу я помічника. «Його тут немає». «Тоді піди і знайди його, скажи, що я чекаю». Коля Львович заходить похмурий і насуплений, запитує: «Про що ви з ним розмовляли?» «А тобі яке до цього діло?» «Про День перемоги». «І що?» Львович явно мені не вірить. «Будемо відміняти, щоб підняти травневу економіку до рівня квітневої і червневої». «Так, сідай, я тебе слухаю». Львович сідає у м'яку виїмку, залишену на дивані депутатом, який щойно пішов. «Про що бажаєте почути?» «По черзі. Чому відділ реєстрації стоїть порожній? Хто ця жінка, яку ти приводив до мене в лікарню?» «Це все одне запитання». Коля Львович зовсім не палає бажанням розповідати. Але відступати не можна, особливо сидячи. Її звати Майя Володимирівна Войцехівська. Вже чув. У її житті була велика трагедія. 3 місяці тому на власному вертольоті загинув її чоловік, Войцехівський Ігор Володимирович, 1980 року народження. Вона дуже його кохала. «Ти що, переповідаєш мені індійський фільм?» Я починав втрачати терпець. «Якщо у вас бракує часу», Львович піднімається з дивана, «сиди», наказую йому я, «сиди і розповідай». Коли ви лежали в комі в лютому, питання потрібно було вирішувати терміново. Це було необхідно для стабільності в Україні. Її чоловіка намагалися врятувати, але не зуміли. Були порушені функції мозку. Вона була категорично проти того, щоб його серце використали для трансплантації. Вона навіть поклялася ніколи з ним не розлучатись і домовилася з якимось інститутом про те, що за $100 000 на рік вони будуть підтримувати серце її чоловіка живим. Нам довелося піти на серйозні компроміси, адже це було найсвіжіше серце. Я торкнувся рукою грудей. Стало гаряче. Кінець кінцем довелося підписати контракт з нею. Коли ви остаточно видужаєте, я вас із ним ознайомлю. Один із розділів контракту дає їй право постійно перебувати поруч із серцем її покійного чоловіка. Тому кабінет, про який ви говорили, звільнено для неї. Та поки що ми не будемо чіпляти ніякої таблички. Та й вона сама ще не знає, хоче тут сидіти чи ні. Я зчепив пальці обох рук у замок і замислився. «Тобі не здається, що мої веснянки прогресують?» – запитав я у Львовича. Він придивився до мого обличчя. «Та ні, їх не побільшало». «А що, іншого серця у вас не знайшлося?» На інше треба було чекати, а це виявилося зовсім поруч, у сусідній операційній. Належало воно, звичайно, не найкращому представнику суспільства. Але цю інформацію Майя Володимирівна пообіцяла зберігати в таємниці. «А вночі? Де вона спить?» – запитав я. Львович затнувся. «На 10-ній, за стіною вашої спальні. Там, в іншій квартирі, була раніше кімната для відпочинку прислуги, але вхід з надвору. Та ви не переживайте, її ніхто не бачить і про неї ніхто не знає. Майже ніхто». «Що ти зробив?» – запитав я, узявши Львовича в оптичний приціл своїх очей. «Я врятував вам життя і зберіг стабільність у державі. Друге, до речі, набагато важливіше за перше. Ви самі розумієте, хто відразу скористався б вашою хворобою чи смертю, щоб оголосити чергову війну корупції в найвищих ешелонах і під цією вивіскою змінити наш прошарок?»
Наш прошарок? Здивувався я, почувши нове для себе висловлювання. Так, наш шар. Ми розшароване суспільство, як торт Наполеон. У нас один прошарок бідних, але багато прошарків багатих і напівбагатих прошарків, які вірять, що справжнє багатство створюється політикою, а не економікою. Ти мені лекції не читай. Що ти ще пообіцяв цій пані? Давайте, пане президенте, краще як у «1001 ночі», поступово, потрошку. Так про усю правду і дізнаєтеся. Адже серце нерідне може не витримати. Тоді заради чого я старався. Розділ 22. Париж. Кафе Бушерон. Жовтень 2011 року. «Я хочу заміж», – сказала вона, дивлячись на бокал молодого божоле. «Усім жінкам рано чи пізно кортить заміж», – погодився я, прикурюючи від сірника бармена цигарку Галуаз. «Це не означає, що їм кортить щастя. Вони хочуть стабільності». «Минулого разу в Брюсселі ти обіцяв кинути палити. Ти обіцяв, що ми будемо зустрічатися принаймні раз на 10 днів. Ти не обіцяв зі мною одружуватись, але сам мені розповідав, що твоя дружина померла 3 роки тому, а дочка навчається в Америці. Невже я не зможу замінити їй матір?» Щоразу, коли ми зустрічалися з Веронікою, розмова починалася зі сварки і взаємних претензій. Це побачення не стало винятком. Я дивився на неї, красуню, яка поступово втрачала свою молодість, і від цього ставала ще більш вимогливішою до життя та свого оточення. Вона жила на Володимирській, але в Києві ми не зустрічалися. Це було неможливо. Проте можна було купити квиток до Парижа. Один для мене, інший на наступний рейс для неї. Можна було б зустріти її в аеропорту Шарля де Голля з букетом квітів, дати їй поніжитися 2 години у ванні, замовити у номер ароматичний масаж та пляшку шампанського. Можна було б дати їй кілька разів на місяць відчути себе грандамою, світською левицею, щоправда, поза світським товариством. «Чому ти мовчиш?» – запитала вона, торкнулась нафарбованими губами вина і поставила бокал на стійку бару. «Молоде божоле – це свято для бідних», – усміхнувся я. «Молоде вино не може бути добрим. Запам'ятай». «Якби я запам'ятовувала усі твої істини, то стала б скарбницею банальностей. Запам'ятай, чи вірніше не забувай, що ти молода, красива жінка, яка бажає вийти заміж», – проспівав я. Вона на мить розтанула, але швидко обтрусила з себе задоволення, яке отримала від моїх слів, розпростала плечі та вколола мене поглядом примружених зелених очей. «А ти – технократ, позбавлений почуттів і такий, що не розуміється на техніці. Навіть у техніці кохання. Ти лише рвешся кудись, сам не знаючи куди». Я рвався не кудись, а сюди. Я мріяв побачитися з тобою. Я зробив для цього все можливе і навіть, можна і так сказати, зневажив інтереси батьківщини. «Не вимовляй слово «батьківщина» з великої літери», – вона з жалем похитала головою. «Ти не перед виборцями, не у парламенті. Ти взагалі зараз ніде. Тебе немає зараз, навіть тут, поруч зі мною». «Ні, я тільки з тобою». Я поглянув на свій годинник. Філіп Патек показував 5:45. «Я даю тобі ще 20 хвилин на претензії, а потім ми йдемо вечеряти». Вероніка кинула погляд на свій платиновий годинник «Тюссо», мій подарунок до її 35-річчя, і кивнула. І відразу зникла її агресивність. Вона, напевно, думала про час, про те, що кожний відрізок вимірюється хвилинами і годинами, і якщо безглуздо витрачати хвилини, відпущені для щастя, тоді й щастя вийде куцим, як із секонд-хенду. «Я тебе не обдурила», – м'яко промовила вона. «Я хочу заміж, і якщо ти не проти, то я одружуся вже через місяць».
З ким? Запитав я, милуючись артистичним сумом на її обличчі. З Алхімовим. Зі старшим чи з молодшим? Ти смієшся? Звичайно, із молодшим. Так, кивнув я з цілком серйозним виразом. Старший багатший, але молодий, молодший і також не бідний. Врешті татусеве багатство перейде до нього, якщо на бензозаправному фронті не виникнуть нові бойові дії. Що тобі сказати? Я не маю права тебе зупиняти. Виходь. На очах Вероніки блиснули сльози. Ти вже прощаєшся зі мною? Запитав я. А як же вечеря? Ні, вона хитнула головою. Адже в нас є ще 2 дні разом. Я не маю права переривати наше побачення. Шлюб – це одне, кохання – інше. Зрідка вони співпадають. З її очей дійсно викотилися 2 сльозинки і поповзли щічками донизу. Їй слід було б поправитися, подумав я, дивлячись на Вероніку, на її тонке, пригарне личко, на її смарагдову блузочку, на таку ж смарагдову вузьку спідничину до колін, що заважала їй легко закидати ногу на ногу. «Тобі ж доведеться з ним жити», – промовив я задумливо. «Ви не будете з ним зустрічатися в Амстердамі чи Парижі, не будете прогулюватися набережною Темзи поблизу Пімліко». «Я розумію, я все розумію», – вона підвелась, обсмикнула спідницю. «Я зараз». І, узявши косметичку, пішла причепуритися. Я подумав про те, що її відрепетирований монолог раптом перетворився у відвертий крик душі. Вона цього не чекала і тому не могла тримати себе в руках. Зараз лише дзеркало туалетної кімнати може допомогти їй відновити свої сили. Сила жінки в обличчі, в бойовій розмальовці брів, вилиць ставій, у поєднанні твердої інтонації з твердістю погляду. Це дуже важко – бути красивою жінкою. Та не просто бути, а жити красивою жінкою. Я їй не заздрив. Таке життя досить часто впирається у самотність, як раптово перерваний шлях. Розділ 23. Євпаторія. Вересень 2002 року. «Сергійку, ти тільки дивися за ним, щоб він не пив морської води», – благає мама, вказуючи рукою на мого брата-близнюка Дмитрика. Дмитрик стоїть по коліно у морі. До берега далеко. Він жадібно оглядає обрії. Вперше на морі та вперше за 5 років поза огорожею інтернату для психічно хворих людей. Він з тихих, з дуже тихих. «Сергійку, я піду куплю морозива. Тобі яке?» – гукає мама. «Каштан». «Йому я теж візьму каштан. Ви ж близнюки». Я дивлюся їй услід, як вона йде безлюдним мілким морем. Гарне видовище. Саме такою вона назавжди залишиться в моїй пам'яті. Ідучою безлюдним мілким морем. Щойно закінчився дощ, і тому відпочиваючи сходяться на пляж. Вони не люблять лежати на мокрому піску, а нам однаково. Ми приїхали сюди, щоб показати Дмитрикові море. І він дивиться на нього жадібно, з відкритим ротом. На ньому сині плавки-шорти з білими лампасами. Найдешевші, адже йому все одно. Це нам важливо, щоб він виглядав як здоровий. А там, обертається до мене Дмитрик, його рука простяглась у напрямку далекого морського обрію. Що там? Там кораблі? Так, там Одеса, кораблі, інші країни. Сергійку, він шукає поглядом мої очі, я ж не хворий, просто мені не цікаво жити. Дмитрик говорить повільно. Я дивлюсь на його обличчя та розумію, що близнюків у нас тепер може розгледіти лише мати, коли обом дасть по однаковій пачці морозива. Він худорлявий, очі припухлі, ніс зі шрамом.
Йому довелося битися з місцевими ідіотами, захищаючи від сільських мародерів вантажівку з продуктами, що прибула в інтернат. До речі, сам вчинок примушує засумніватися у його хворобі. Навпаки, здається, що головний лікар інтернату серйозно хворий. Та може він не мав іншого виходу, як покликати хворих на допомогу, коли місцеві оточили вантажівку і почали витягати водія з кабіни. Дивна історія, котра скінчилася грамотою головного лікаря, яку Дмитрик привіз сюди, щоб дивитися на неї перед сном і просити то мене, то маму прочитати її вголос. За героїзм і самовідданість, виявлені під час захисту майна будинку-інтернату число 3 в селі Глухівка Чернігівської області, нагороджується Бунін Дмитро Павлович. «Твій батько мав таку саму медаль», – сказала мама, прочитавши вголос грамоту в перший вечір. «Срібну, за героїзм. Ти весь у нього». Розділ 24. Київ, вересень 1983 року. Неділя, ніч. «Дай телефон своїх батьків», – вимагає комендантка гуртожитку. У кімнаті під стелею горить лампочка без абажура. На одному ліжку, мов нічого не сталося, спить товстуха років 30. На іншому сидить в одній спідниці, прикриваючи руками худі груди, та, з якою я сюди прийшов. Я не розумів, хто кого мав розраджувати цієї ночі, але 15 хвилин тому я підсадив її, допоміг видертись у вікно цього високого першого поверху. Потім проліз сам. Потім вона зняла куртку і светр, сказала, що їй холодно, і пішла в сусідню кімнату, щоб тихцем узяти з тумбочки подруги пляшку Мадери. А щойно повернулася, як слідом за нею увійшла комендантка Бурчиха і увімкнула світло. От і вся історія. «Я не знаю його», – перелякано повторює дівчина з худими грудьми. «У нас 3 дні підряд зникають речі», – суворо дивлячись мені у вічі, говорить комендантка. Жінка-сервант років 50. Вона стоїть у дверному прорізі і повністю займає його своїм тілом. «Дай телефон батьків, нехай приходять і платять за тебе штраф, інакше я викличу міліцію». «Викликайте», – кажу я. Мене охоплює цілковита байдужість. Сьогодні ніч утрат, але в мене таке відчуття, що втрачати мені більше нічого. Виявляється, я неправий. Комендантка викликає криком з темного коридору якогось напівп'яного дядю Петю, який тримає мене за руки, поки вона дзвонить у міліцію. «Як ти заліз у гуртожиток?» – допитує мене вже у райвідділі на вулиці Щербакова сонний сержант. «Через вікно?» «Так». «З метою скоєння крадіжки приватного майна?» «Ні». «А по морді?» Сержант відриває погляд від протоколу, який він складає, та впирається цим бичачим поглядом у моє обличчя. «Мене дівчина привела». «Вона тебе вперше бачить?» «Так, але ми познайомились, і вона привела мене в гуртожиток». «Та послухай, що ти городиш. Як може дівчина першого зустрічного вночі привести до своєї кімнати, га?» Я знизую плечима. Сержант дивиться на годинник. 2:45. У кабінет заходить моя мати. «Що він накоїв?» – запитує вона зі сльозами на очах. «Що ти наробив? Чому ти нам не даєш жити, сволота? Покидьок, паразит, ледацюга!» «Заспокойтеся, громадянко», – несхвально дивиться на неї сержант. «Ваш син хотів скоїти крадіжку приватного майна з гуртожитку працівників овочевої фабрики». Виникає пауза, протягом якої у голові моєї матері пролітають усі можливі сценарії, та її інтонація не міняється. «Ви зрозумієте, вони ж без батька росли. Він загинув на полігоні. Військовий, офіцер, капітан. У нього хворий брат, я постійно за братом доглядаю. З роботи додому, з дому по лікарях». «Зрозуміло», – зупиняє її сержант. «Можна, звичайно, обійтися хуліганством, але злісним.
Вдертися до жіночого гуртожитку – це ж не шибко розбити. «Ану, вийди в коридор», – командує мені мати. «Хто тут сержант?» – думаю я і підкоряюся. За 5 хвилин мене повертають у кабінет. «Наступного разу будеш розумнішим і думатимеш лише про наслідки», – каже мати і йде. А мене залишають. Мені дають 10 діб, і 10 діб я підмітаю територію райвідділу. Мою підлогу на 1-му та 2-му поверхах. Потайки граю у очко з 60-річним зямою, якому дали 15 діб за те, що напаскудив під дверима сусідки, яка написала на його дверях крейдою слово «жид». Розділ 25. Київ. Травень 2015 року. «Ну ж бо, підніміть сорочку», – каже мені особистий лікар. Прийшов до мого кабінету і командує, але я курюся. Він слухає моє нове серце, слухає уважно, потім прикладає хромований холод стетоскопа до грудей, слухає легені. «А веснянки не проходять?» – цікавиться між іншим. «А хіба веснянки можуть пройти?» – запитую я, втративши будь-яку надію очистити від них свою шкіру. Якщо вони є проявом хвороби, то можуть. Коли ж ні, то залишаться. Природа раптової появи веснянок у зрілому віці недостатньо вивчена. Чим же займаються вчені медики за бюджетні гроші? Не веснянками, признається лікар, раком, снідом, саркомами. Але, коли чесно, чого замовк? Я обертаюся та дивлюся на цього колишнього військового лікаря, якого мені порадив Коля Львович. Це лише припущення, після паузи продовжує він. Мені здається, західні фармацевти виводять нові різновиди грипу і астми для запуску у продаж нових ліків. Ну, як комп'ютерники заробляють на антивірусних програмах, наперед виробляючи та запускаючи нові комп'ютерні віруси. Так, думка лікаря видалась мені цікавою. То, може, веснянки – це все ж таки нова хвороба і проти них вже є ліки? Не чув. А ти дізнайся. Коли дізнаєшся, доповіси. Після лікаря до кабінету заходить Львович з пачкою документів. Це на підпис. Він кладе пачку на стіл. І ще, щоб це вас не заскочило зненацька. Поки ви хворіли, ми в Кабміні провели реформу. Яку реформу? Я дивлюся на його кругле обличчя, як на порожню тарілку, котра пропонує мені з'їсти те, чого на ній немає. Прем'єр-міністра як такого більше не існує, спокійно розповідає Львович. Прем'єр-міністром по черзі стають галузеві міністри. І таким чином та чи інша галузь стає на деякий час пріоритетною. Зараз обов'язки прем'єра виконує міністр економіки Сенько. Там у документах є план цієї реформи. Автор – ви. Вийди, зайдеш за 10 хвилин, командую я. Сам прочитаю. Залишившись на самоті, я переглядаю документи. Реформа розумна, тільки шкода, що виходить від цього недоумка. А й справді, він не дурень, коли поставив моє ім'я під реформою. «Гей!» – кричу я помічникові. «Поклич його!» Коля Львович заходить. Мені кортить сказати йому щось приємне. Погляд сам вихоплює загальної картини, котра утворює у цю похмуру особистість, фіолетову краватку, яку аж ніяк не можна поєднати з його подобою і кольором костюма. «Гарна краватка», – кажу йому я з усмішкою. Він задоволений. «Може, трішки Хеннессі?» – пропонує. Я кивком закликаю помічника, який усе чув. «За реформу!» – Львович піднімає бокал для коньяку. «За неї, рідненьку!» – підтакую я. Розділ 26. Київ. Жовтень 1983 року. 10 діб підмітання двору райвідділу міліції пішли мені на користь. Не тільки тому, що я зав'язав корисні знайомства, ні. Насамперед, у мене там була купа часу для роздумів про людські цінності та мораль. Це, якщо говорити пафосно,
Коли ж вибирати камерні слова та вирази, я встиг не лише поплакатись на свою долю, а й подумати про майбутнє. Я зрозумів, що життя, як річка, винесло мене до двору цього райвідділу, і тепер від мене залежить, попливу я далі за течією, чи спробую сам вибрати маршрут. Що в мене позаду? Школа, десяток робіт, на жодній з яких я не затримувався більше 3 місяців, і весілля. А тепер перші 10 діб арешту. Що попереду? Майже ціле життя, але от з чого його розпочати? З розлучення? Про розлучення Світлана заговорила сама. Коли я повернувся з міліції додому до батьків, її речей у нашій кімнаті вже не було. «Вона тобі тут листа залишила», – сказала мати. «Я його не читала». Конверт був заклеєний, проте не дірваний. Та й лист, коли я його витяг, пахнув оселедцями. Моя мати полюбляла оселедці, і 2 на тиждень на вечерю в нас був форшмак з картопляним пюре. «Сергію, пробач мені, здається, що смерть нашої дитини – це попередження, знак проти нашого шлюбу. Другий знак – це твої 10 діб. Думаю, що нам треба розлучитися. Коли ти не проти, зателефонуй. Я у своїх. Цілую, Світлана». «Ти ба», – здивувався я. «А як же з приводу того, що Бог любить трійцю?» Та все ж таки подзвонив і сказав: «Я не проти». Вона, здається, зраділа. Розлучення пройшло швидко. Усе зробили її батьки через своїх знайомих у Рахсі. «Це треба відсвяткувати», – запропонував мені приятель Женя, який жив 2 поверхами нижче. Я й відсвяткував. Узяв пляшку портвейну, 3 сімки і ввечері пішов у райвідділ міліції. Знайшов сержанта, який арештував мене, і ми непогано посиділи в його кімнаті для чергування. А випив з нами за моє розлучення молодий лейтенант, дагестанець Марат Гусейнов. «Виникнуть проблеми? Заходь», – сказали вони мені на прощання. Розділ 27. Київ. Жовтень 2014 року. Ніч. За вікном будинку Десятинною вулицею цебенить дощ. Він б'є по шибках, б'є по моїх барабанних перетинках. Та я сплю. У каміні догоряють дрова. Крізь неміцний сон я чую їхній тріскіт, і він трішки відтінює шум дощу. В мене був важкий день. Ніщо не втомлює мене так, як щомісячне звернення до народу по телебаченню. Усе у прямому ефірі, потім прес-конференція, і теж у прямому ефірі, і запитання. Одне веселіше за друге. Чи буде Україна застосовувати санкції проти Польщі у відповідь на заборону в'їзду до Польщі українського транспорту з дизельними двигунами? Яка ваша думка про законопроект, який передбачає натуралізацію нелегальних емігрантів? Коли правління наведе лад в енергетичному секторі? Мені все ще чуються усі ці запитання у вісні. 2 ночі, і раптом ледь чутний стукіт у двері. Стукають кілька хвилин, аж поки я не розплющую очі. Я фокусую погляд на згасаючому полум'ї каміна. Піднімаюся і, накинувши халат, підходжу до дверей. «Пробачте, пане президенте», – тихо докладає начальник охорони полковник Потапенко. «До вас Микола Львович поривається. Щось термінове». «Що в тебе?» – запитую я, пройшовши до вітальні, де він дожидався мого пробудження. «Вранці Казимир оголосить про підвищення цін на електрику», – нервово тараторить Львович. «На 50%. Ви розумієте, що це означає?» «Але ж це його приватна електрика», – відповідаю я. «У нас країна з ринковою економікою. Що ми можемо зробити?» «Присядьте», – просить Львович. Потім обертається до чергового охоронця. «Чому стоїш, як бован? Піди, приготуй кави». Поки охоронця немає, Львович нахиляється у мій бік і нервово шепоче. «Це лише початок. Ви зрозумійте,
Він знову буде відключати боржників. А хто в нього головний боржник? Держава. Він і вас відключить. Він скуповував обленерго для того, щоб за одну мить відключити світло по всій країні, зробити себе президентом і знову ввімкнути світло. І от, ви уявляєте собі, що може статися? А все тому, що вся електрика в руках однієї людини. Але ж це Федюк йому дозволив. Справді так, але президент Федюк сидить у в'язниці за завдання збитків державі. До речі, може ви підпишете зміни до наказу з приводу збільшення найбільшої суми збитків? Ти мене не заплутуй. 2:00 ночі, злюся я. Добре, добре, Львович киває. Нам необхідні термінові заходи. Є якісь пропозиції? Є. З виразу його круглого обличчя можна зрозуміти, що пропозиції можуть викликати в мене заперечення. Потрібно зібрати парламент, обережно каже він. Коли? Зараз? Зараз. Він дивиться на високий годинник, що стоїть на підлозі. О 4:00 ранку. Не весь. Усю опозицію. Вона ненавидить Казимира і центристів. Тоді голосів вистачить. Ви виступите проти планів Казимира і запропонуєте законопроект. Який? Я підготував. Про виробництво дешевої електрики та реструктуризацію державного боргу за спожиту електроенергію. Додамо туди статтю про запровадження мораторію на підвищення цін за електроенергію до наступних президентських виборів. Пройде, голосів вистачить. Охоронець повертається до кімнати. За ним сонна покоївка з кавником. «Збирай парламент», – кажу я Львовичу. Він телефонує з мобільного до когось зі своїх. «Чуєш? План А», – каже він і дає відбій. Я п'ю каву і намагаюся уявити собі план Б. Напевне, такий план існує, придуманий на випадок моєї незгоди з планом А. Немає нічого кращого, аніж виступ перед сонним парламентом. Правду кажучи, я й сам трішки сонний, проте це справі не заважає. У залі витає атмосфера підвищеної відповідальності. Нічні засідання могли б добряче просунути країну в напрямку до Європи, та користаємось ми цією можливістю досить таки рідко, а втретє за 2 роки. Результат голосування перевершив мої сподівання. Указ прийнятий і набуває чинності негайно. Після засідання парламенту мене відводить у бік генерал Світлов. Він, виявляється, теж не спить ночами. Я дам наказ вилучити всі документи по неплатниках за електрику, пропонує він. Тоді ми відразу виб'ємо з їхніх рук останні козирі. Молодець, уперед, напучую я його. Від парламенту стартують 300 мерсів, ягуарів, лексусів, розвозячи ще сонних опозиціонерів та центристів по домівках. Я дивлюся з вікна 2-го поверху на цей бджолиний рух. Краса. Жовті фари проводять по передсвітанкових сутінках красиві подвійні лінії. Машини немов летять на запах далеких квітів, вони поспішають за пилком. Вони хочуть бути першими. «Ну як?» – лунає за плечима задоволений голос Львовича. Я озираюся. «Чудово! Проси, що забажаєш», – напівжартома заявляю я. «Указик підпишіть про збільшення суми найбільших збитків». Я зітхаю, і раптом мої думки прояснюються і стають зрозумілими та конкретними. «Добре», – кажу я, – «тільки указ не матиме зворотної сили. Ті, хто сидять за старим указом, залишаться сидіти». «Звичайно», – розводить руками Львович, – «навіщо їх чіпати? Адже головне – майбутнє». І ще моє обличчя стає непроникливо серйозним. Мені треба терміново летіти з державним візитом. До 9:00 ранку. Розборки з Казимиром повинні проходити за моєї відсутності. Львович замислюється. «Добре», – киває він, – «їдьте просто в Бориспіль. Я зараз зв'яжуся з МЗС і аеропортом. Літак буде готовий. Поки туди доїдете, підберемо країну для візиту».
Розділ 28. Чернігівська область. Село Глухівка. Серпень 2003 року. 6 ранку. Після нічної зливи усе повітря просякнуте озоном. Дихати – саме задоволення. Ми з мамою сидимо у старому опелі. Дверцята машини відчинені, але на брамі будинку інтернату число 3 для душевнохворих ще висить замок. Принаймні для відвідувачів. Душі хворих ще сплять, і сторонніх просять не турбувати їх до сніданку. Сніданок уже, напевне, вариться. 5 маленьких жіночок невизначеного віку вже пройшли на територію. Їх пропустив охоронець через будку прохідну, що вмонтована між брамою та бетонною огорожею. «Треба було виїжджати пізніше», – кажу я мамі. Вона зітхає, нахиляється уперед та дістає з сумки, що стоїть під ногами, м'який пакет кефіру. Відкриває кутик та прикладає отвір до губ. Потім передає пакет мені. «Я щоразу боюся, що не встигну», – каже вона нарешті. «Дай Боже, щоб ти цього не зрозумів». Я слухаю і справді не розумію, що вона має на увазі. Дмитро ніби фізично здоровий. Це його душа хвора. Мама, звичайно, вже старенька, 75 років, але на здоров'я не скаржиться. «Ти, до речі, міг би взяти кращу машину, та з водієм». Вона повертається та дивиться на мене критичним поглядом. Червона кофта, довга чорна спідниця. «А ти могла б одягатися краще?» – відрізаю я. «І якби я взяв машину з водієм, то все міністерство знало би, що я маю брата в божевільні». О 9 годині ранку нам дозволяють пройти на територію. Насамперед я заходжу до головного лікаря і залишаю на столі конверт із $100 та свою візитівку. «Виникнуть якісь проблеми? Телефонуйте». Він киває, в його очах вдячність. «Ви на скільки днів його забираєте?» «На тиждень». Мама з Дмитром уже на дворі. Вона щось говорить, а він повернув обличчя до сонця та примружив очі. Я роззираюсь на всібіч і раптом бачу молоду жінку в дивному фіолетовому халаті. Волосся доглянуте, обличчя дивовижної краси, тонкий профіль, витончена. На ногах сріблясті вірменські капці зі загнутими догори носками. Розгублений погляд. Я спостерігаю за нею з жадібною зацікавленістю, а вона повільно йде по траві. Зараз вона наближається, але ще кілька хвилин і пройде мимо. Ці люди тут нагадують мені космічні супутники. Кожний йде своїм курсом повз зірки та планети, і рух кожного безкінечний. Я ступаю до неї крок і неголосно запитую: «Як вас звати?» Її погляд завмирає, вона зупиняється, дивиться на мене трішки спантеличено. Валя Віленська». Я мовчу, і вона стоїть поруч та мовчить, ніби чекає, що я продовжу розмову. Але про що я можу в неї запитати? І поки я гарячково думаю, вона відвертається і продовжує свій рух по траві. «Я зараз повернуся», – кричу я мамі і знову заходжу в адмінкорпус. У кабінеті головного лікаря відвідувачів немає. Крізь вікно вривається яскраве сонячне світло. На стіні над столом портрет Тараса Шевченка. На столі розкрита папка з підшитими документами і склянка чаю. Він піднімає на мене погляд. «Щось забули?» «Тут у вас дівчина, Валя Віленська», – кажу я. «Хто вона?» «Легка форма шизофренії», – головний лікар знизує плечима. «До неї раз на місяць приїздить сестра, теж красуня». «Санітари її не ображають?» – раптово для самого себе запитую я. «Що ви? Ми за цим стежимо». Білий халат головного лікаря і фіолетовий халат Валі Віленської залишаються на території будинку-інтернату. А ми у старенькому опелі їдемо назад у Київ. На задньому сидінні сидить щасливий Дмитро. «Дорогою де-небудь пообідаємо», – каже мама. Потім обертається до брата.
Що вам давали на сніданок? Вівсянку з варенням. Як в Англії, кажу я, усміхаючись. А ми будемо рибалити? Запитує Дмитро. Ти ж обіцяв минулого разу. Будемо. На лимані знаєш, як клює. Закинув і відразу витягнув. Я дивлюсь на нього у дзеркальце, бачу його посмішку і думаю. Добре влаштувався, немов уклав угоду з життям про взаємне невтручання. Розділ 29. Київ. Жовтень 1983 року. Вечір. А дощі лють. Друг Женька з 3-го поверху притяг відик і касету з порнухою. Мама поїхала до кравчині, ми дивимось і дивуємося. Уявляєш, в них таке щодня по ящику показують, каже Женька. А у нас програма «Час» та «Сільська година». Дивитись нічого. На екрані в басейні плаває оголякана молода грудаста жінка. Час від часу вона підпливає до бортика та сама пестить собі груди. При цьому дивно всміхається. Я знизую плечима. «А ти хотів би увесь час бачити таке по телеку?» – запитую я. «Зачекай, далі буде цікавіше», – обіцяє Женька. Далі на касеті майже те саме, лише під завершення фільму з'являється чоловік, роздягається голяка і також пірнає у басейн. Спочатку вони розмовляють англійською, без перекладу, звичайно, а вже потім займаються ділом, але з води практично нічого не видно. Я знову знизую плечима, запитливо дивлюся на Женьку. «Це не та касета», – вибачається він. «Мені обіцяли іншу, а притягли ось цю». Відключивши громісткий відик від телевізора, він забирає його разом з касетою. І я залишаюся сам. Хоча, в принципі, ще не так пізно, але за вікном ля дощ і здається, що вже ніч і що вона ніколи не закінчиться. Розділ 30. Повітряний простір України. Жовтень 2014 року. Ніч. Екіпаж президентського авіалайнера, вочевидь, напружений. За останні півгодини командир екіпажу підходив до мене двічі. «З землі немає жодної команди», – докладав він. «Що робити?» «Продовжуйте кружляти над Києвом. Команда буде». 2 стюардеси, молоденькі блондинки, вже встигли намалюватися. Малювалися вони по черзі в туалеті. Тепер стоять у хвості салону і про щось нервово шепочуться. Мабуть, їм передалося хвилювання пілотів. Але ж пілоти, хоч розумні люди, розуміють, що щось тут не так. Думають, напевно, що поки ми кружляємо в нічному небі, на землі військовий переворот чи ще щось подібне. Насправді, маленький переворот учинили ми з Колею Львовичем. Звичайно, Казимир міг би зробити спробу вчинити антипереворот, але я сподіваюся, що він ще спить і ні про що не знає. Я підводжуся з крісла. Проходжуюся задумливо широким проходом, засланим чистенькою килимовою доріжкою. Доходжу до стюардес. Вони замовкають. Дивляться на мене очікувально. «Куди хочете полетіти?» – жартома запитую я. «У Туреччину, на море», – відповідає та дівчина, що ліворуч. Вона сміливіша, ніж її подруга. «У Туреччину?» – я дивлюся собі під ноги, а потім на стрункі ніжки стюардес. Вони це помічають. Знову підводжу погляд. «Може, полетимо. Я подумаю». Розвертаюся та йду розважливим кроком до кабіни. Дверцята до кабіни відчинені. Там палає безліч лампочок, синіх, червоних, зелених. Далі за склом цілковита темрява. Командир екіпажу виходить мені назустріч. «Пане президенте, є команда. Летимо в Монголію». «У Монголію?» Я здивований. Краще б справді в Туреччину. Вона тут поруч, за морем. За годину я дізнаюся, що терміново зібрана делегація представників вітчизняного бізнесу летить слідом за нами на 2-му президентському літаку. Там також є Коля Львович. Добре, коли президент Україні один,
а президентських літаків – 2, міркую я, перш ніж заснути під одноманітне дзижчання двигунів авіалайнера. Розділ 31. Київ. Червень 2015 року. Неділя. Може, поїдете до Кончі? Відпочинете, турбується помічник. Він стоїть у дверях мого кабінету в офіційній резиденції на Десятинній. На вулиці спекотно, і лише 3 безшумні кондиціонери утримують у квартирі приємну прохолоду. Від самого погляду у вікно мені стає гаряче і неприємно. Ні, я дивлюся на помічника і намагаюсь придумати йому завдання, щоб він більше не турбував мене. Знаєш що, є в мене до тебе одне прохання, але так, щоб ніхто нічого не знав. Помічник весь витягується струною, доторкнутися задзвенить. Навіть, здається, на пальці звівся, щоби краще чути. Візьми машину та знайди де-небудь зо 20 кілограмів доброго льоду. Привезеш сюди, зрозумів? Помічник киває і виходить. Рух прохолодного повітря крізь відчинені двері відновлюється. О півдні приходить лікар. Слухає серце, легені. «Може, віскі?» – запитую я. «Мені не можна», – зітхає лікар. «Печінка». «А мені можна?» – цікавлюся. «Можна, поступово збільшуючи дози. Серце підкаже, коли буде треба зупинитися. Чуже серце чутливіше, ніж своє. Та й людині властиво слухатися чужих органів. Адже в мене теж печінка не моя, передсаджена від людини, яка кинула пити. Тому я пити і не можу». «Ну, а як ви розслабляєтеся?» «А як в анекдоті. Я не напружуюся», – усміхається лікар. «Якщо серйозно, рибалю, збираю гриби і споюю друзів». Його останні слова мене зацікавили. «Споюєте, а самі не п'єте?» «Саме так. Вони п'ють і розмовляють, а я підливаю і слухаю». «Цікаво. Можете застебнути сорочку? Усе добре. Головне – тримати голову в холоді, не гарячкувати. Проблеми можуть виникнути лише через нерви чи різке збудження. Так що аж занадто радіти вам не рекомендується». Я людина спокійна. Охоронець відводить лікаря до виходу, а у дверях кабінету знову з'являється помічник. «Куди лід?» – запитує він. «У ванну». «Весь?» «Весь. А потім?» «Потім покличеш мене». Через 5 хвилин моє втомлене спекою тіло опалює холодом лід. Він вкрив усе дно ванни джакузі. Я лежу на ньому, як на жаринах, близько 5 хвилин. Потім вмикаю холодну воду, і вона струменями б'є моє тіло, починає вимивати з-під мене куби і кубики льоду, закручувати їх у вир. «Гей!» – кричу я помічникові, і той відразу зазирає в ванну кімнату. «Віскі!» – наказує йому. «З льодом?» «Без». Що за дивне задоволення? Лід окремо, віскі окремо. Кортить чогось ще, чогось сенсаційного, що може викликати у тілі резонанс. Я прошу помічника увімкнути музику. Він знає мій смак і вже орієнтується в моєму настрої. В цьому вмінні йому не відмовити. «Ой, если б мог выразить в звуки!» Опускається з монтованих у стелю гучномовців мужній бас Федора Шаляпіна. Ось він, резонанс тіла. Я відчуваю легке тремтіння, доказ того, що я слухаю та чую цей голос не лише вухами, але й усією шкірою, усім своїм охолодженим у ванні з льодом єством. Цікаво, він бив жінок, думаю я про Шаляпіна. Напевно, бив, під гарячу руку. Звичайно, бив найулюбленіших, найближчих, у гніві і пристрасті. Це було б гарно – побачити живцем розлюченого Шаляпіна, який заносить сильну руку над переляканою тендітною жінкою, готовою впасти перед ним на коліна та просити пробачення навіть за те, чого не робила. До моєї розслабленої уяви уривається голос помічника. «Вам лист?»
Лист. Я дивлюся на довгий конверт з написом «Панові президенту». Хто приніс? Начальник охорони передав. Сказав, що знайшов на підлозі. Принеси ще віскі. Він іде, а я розкриваю конверт, і очі мої округлюються. Я, мабуть, уже років 10 не бачив, щоб хтось писав від руки. Слово вже давно стало друкованим. Літери, гранясті, як старі склянки, шикуються в будь-які речення, аж до пропозицій руки та серця. Для емоційних листів є особливий нервовий шрифт, для гнівних – спеціальний, надутий та пихатий. Шановний президенте, я сподіваюся, що ви видужуєте і скоро погодитеся побачитись зі мною. Для мене це дуже важливо, хоча зараз я задовольняюся і цими 5 метрами, які розділяють нас ночами. Бажаю вам внутрішньої рівноваги і доброзичливості до навколишнього світу. Щиро ваша Майя Войцехівська. Лист промчав по мені, як трактор. Я лежав у джакузі, обезброєний нахабністю цієї пані. Її почерк відсилав мене в перший клас середньої школи, де в зошиті у косу лінійку я вчився правильно нахиляти букви, щоб виробити почерк, та й узагалі просто навчитися писати. «Ваше віскі», – проспівав над головою помічник. Я узяв іншу склянку, поставив її на край ванни і, спіймавши у воді 2 кубики льоду, кинув їх у віскі. «Дізнайся, де і ким було знайдено листа. Дізнайся і доповіси». Я пив віскі, дивився на цю руду рідину та порівнював її колір з кольором моїх веснянок. Коли допив, подивився на свою п'ятку. Там також були веснянки. Розділ 32. Київ. Жовтень 1983 року. За 7:45. Вечір. За 16 будинками готується бійка. Незвичайна, а майже ритуальна. Стінка на стінку. З нашого боку майже 50 чоловік. Наш бік – це хлопці з 16 та 18 будинків. Плюс ще 10 хлопців, які живуть поблизу школи, число 27. Більшості бійців 16-17 років. Мені 22. Я штабний. Ми з Женькою обдумуємо стратегію і тактику. «Дай троячку, я збігаю по портвейн». До нас підбігає Вітя Лисий. «Гастроном зачинять». Я неохоче виймаю троячку. Вітя Лисий біжить. Шумить вітер. Наш чи то парк, чи то сад розгойдується кронами і теж шумить, десь далеко гримить грім. «Знаєш», – шепочу я Женці, – «залишайся за мене, а я збігаю за підстраховкою. Скажи нашим, щоб ланцюги витягали лише в крайньому випадку, лише коли побачать, що круги б'ються нечесно». Немов розвідник, тихенько проходжу повз юрбу кругів, наших суперників з вулиці Щербакова. Сповільнюю крок, прислуховуюся. «Прутами по ногах», – долинає до моїх вух. «Потім замісимо ногами». Я повертаюся до Женьки. «Слухай, справа серйозна. У них залізні прути. Скажи хлопцям, щоб відразу били ланцюгами. По ногах». За 15 хвилин я, захекавшись від бігу темрявою, влітаю до райвідділу міліції. «О, а ти чому тут?» – гукає до мене з віконця чергового лейтенант Марат Гусейнов. Я пропихаю голову у віконце. Зараз буде місиво, стінка на стінку, між 16-ми і садом, у кругів залізні прути. «А у твоїх ланцюги?» «Прути важчі», – задумливо киває лейтенант. «То що, пропонуєш налякати?» «Не відразу. Треба хвилин 10 побитися, щоб побачити, на чиєму боці сила, а потім налякати». Лейтенант Гусейнов підводить голову та дивиться на настінний годинник у кімнаті чергового. За півгодини футбол. Динамо Київ, Динамо Тбілісі.
Добре було б устигнути. То я побіг, кажу я, за 15 хвилин. Добре, спокійно киває лейтенант, і його рука простягається до товстої білої клавіші на громісткій міні-АТС. Бійка починається майже раптово. З боку кругів у юрбу наших хлопців летить шматок цеглини. Хтось кричить від болю і відразу ж уся рать, подістававши ланцюги і розкручуючи їх, мчить на супротивника. З балкону 3-го поверху найближчого будинку вдивляється в бійку чолов'яга в білій майці. Вдивляється, перегинаючись через перила, і кричить: «Викличте міліцію, в мене немає телефону». Зі сторони гуртожитку овочевої фабрики випливає на юрбу, що б'ється світло автомобільних фар. Чути міліцейську сирену. Я намагаюся зрозуміти, хто перемагає, і не можу. Доводиться повсякчас ухилятися від ударів. Вже двічі прут пролітав над моєю головою. А казали, що по ногах, обурююсь я подвійній брехні супротивника. «Менти!» – кричить хтось. І бійка починає розпадатись, розсипатись, розчинятись у темряві. Ментовський газон їде повільно. Зрозуміло, що вони нікого не будуть ловити. Якщо піймають, треба складати протокол, саджати до клітки. А футбол? За стовбура старої вишні я спостерігаю за спорожнілим полем битви. 2 міліціонери у світлі фар піднімають із землі прути і ланцюги. І раптом обоє повертають голови у бік куща Горішини. Звідти лунає стогін. «Хто ж це?» – нервово думаю я. «Борони Боже, хтось із наших». Менти витягують хлопця з-під куща і підводять до машини. У світлі фар оглядають і обмацують йому голову. «Це ж Білий, Чительчин син». Я виходжу з-за дерева, прямую до машини. «Це Вася Білий», – кажу ментам. «Давайте я заведу його додому». «А ти хто такий?» – запитує спантеличений прапорщик з побитим віспою обличчям. «Ти теж із цієї банди?» Я вдивляюсь в обличчя другого мента, теж незнайоме. «Давай обох у машину», – наказує прапорщик. Газон розвертається, і ми з Васею мовчки дивимося, як залишаються позаду ребра хрущовських 5-поверхівок, дерева саду парку, гуртожиток овочевої фабрики. Я напружений. Мені здається, що це якісь інші менти. Може, цих викликав хтось із кругів? А мої просто забули. Але газон під'їжджає до знайомого, багато разів підметеного мною райвідділу. Там уже зустрічає нас Гусейнов. Васі на розбиту голову виливають баночку зеленки, і потім ми разом з ментами дивимося футбол. Після першого тайму рахунок 2-1 на нашу користь. Розділ 33. Київ, вересень 2003 року. «До вас, Сергій Дмитрович», – зазирає у ледь прочинені двері секретарка. Я киваю, і в кабінет заходить Догмазов. 2-метровий доктор історичних наук, президент фонду «Інтелектуальні ресурси». Пам'ятаю, як одного разу мені довелося робити його візитівці обрізання, інакше вони не поміщалися у віконечко візитівниці. На візитівці була перерахована така сила селен звані посад, що коли я дочитував останні, перші вже забувалися. Але це нічого, це амбіції. Усе життя досягав, зараз нарешті досягнув. Нехай усі знають. «Сергію Павловичу», – посміхається він, – «до вас тепер не пробитися? 2 тижні телефонував. То ви у Страсбурзі, то в Брюсселі. Не втомлюєтеся?» «Був би радий, та не виходить. Адже не втомишся, не відпочинеш. От і відпочивати не виходить по-справжньому». «Ну, я гадаю, це не проблема», – знову посміхається він, сідає у крісло для відвідувачів. Традиційний початок будь-якої ділової розмови. І чим вона діловитіша,
тим довше тягнеться грайливий вступ. Як ваша мама? Одужала? А ви все знаєте? Дивуюсь я. Так, довелося витратитись на ліки, самі розумієте. Він киває. Я михцем кидаю погляд на годинник. Дуже вже не хочеться, щоб розмова затяглась. У мене на сьогодні є ще інші плани. Вам тут не тісно? Сергій Дмитрович оглядає мій просторий кабінет. Та ні, досить затишно, кажу я, а сам міркую. Це перевірка на ситість чи пропозиція піднятися ще на одну сходинку угору. Наступна сходинка мені не до вподоби. Зараз я замміністра. Зазвичай замміністр живе довше, ніж міністр. До того ж, я не є великим любителем прожекторів державної слави. Мені добре і при моїй світці. А мені здавалося, що ця робота не дає вам розкритися в повній мірі. Я ж розуміюсь на людях, бачу, хто занадто дрібний для виконання висунутих завдань, а хто занадто крупний. Так от, останнім часом ви покрупнішали. Може, кави? Він киває. Я прошу Нілочку, свою секретарку, потішити нас міцною арабікою. У нас на Банковій є вакансія, чомусь напівпошепки повідомляє він мені. Гроші ті самі, але радощів більше. І відповідальності, звичайно. Ви обміркуйте, а я до вас зателефоную. Він дістає з кишені електронний записник. Проганяє монітором якісь записи. В середу об 11:00. Кава здається Догмазову досить міцною, і він вкидає у горнятко 3 ложечки цукру. Знаєте, посміхається він, у моїй родині усі полюбляли та й полюбляють солодке і жодного випадку діабету. Сергій Дмитрович іде, знову залишивши на столі свою візитівку. Цікава в нього звичка, ніби у якомусь детективі, чи у фільмі мого дитинства «Фантомас». Я беру візитівку до рук. Спочатку хочу викинути у смітник для паперів, але рука завмирає. Прибиральниця прибирає сміття, та куди вона його виносить? І чи не потрапить ця візитівка до кого-небудь на стіл? Ні, я не повинен забувати про те, що чим ближче до сонця, тим спекотніше. Я переглядаю безкінечний перелік посад та звань. Здається, щось додалося. Ось це. Академік Європейської академії управління. Добре. Я виймаю візитницю і вставляю в її віконце зламану навпіл нову візитку Догмазова. Поверх старої. Сергію Павловичу, зазирає Нілочка, ви наказали Васі до 3:00 підігнати машину. Він уже чекає. Сьогодні мене вже не буде, кажу я секретарці на ходу. Світлану Віленську я впізнаю відразу. Вона дуже схожа на сестру. Вона сидить за столиком у ресторані СРСР, за Печерською лаврою і чекає на мене. Головний лікар будинку-інтернату – молодець. Він зробив усе так, як я просив. А я просив його зв'язатися з нею і сказати, що є людина, яка готова допомогти її сестрі. В медичному розумінні. І вона подзвонила сама. Це головне. Не я подзвонив, щоб набиватися на зустріч, а вона. Вибачте, я запізнився. Я присідаю поруч на стілець. Служба, ви що-небудь будете? Відразу ж біля неї з'являється офіціант у піонерській краватці. Пропонує меню. Ми беремо по салату і по бокалу мускату білого каменю. Їй років 35. Важко навіть сказати, старша вона завалю чи молодша. Знаєте, мій брат також живе там, у Глухівці, в будинку-інтернаті. Головний лікар сказав, що у вашої сестри та мого брата схожі діагнози. Вона уважно дивиться на мене. Дуже уважно. Коротенький модний жакетик розстібнутий, під ним облягаюча шерстяна ковтинка. Я зісковзую на мить поглядом донизу. Джинси-дудочки і гостроносі туфлі з м'якої шкіри. Також коричневі.
Ваш брат там давно? Запитує вона. Спочатку він був під Києвом, а 3 роки тому його перевели у Глухівку. А Валя? Валя нещодавно, 2-й рік. Микола Петрович казав, так, коли він розповів про схожість діагнозів, я подумав, що можливо спробувати цю нову методику одночасно. Ви розумієте, про що мова? Я не лікар, тим паче не психіатр. За що купив, за те й продаю. Пробачте за висловлювання. Кольоротерапія. Кажуть, німці винайшли. Підбирають індивідуальний заспокійливий колір, потім другий колір, що стимулює акцентовану увагу до реальності. Поселяють на час курсу до спеціальної лікувальної квартири, що оформлена у цих 2 кольорах, і коригують психіку. «Я маю гроші», – спокійно говорить Світлана. «Головне, щоб це допомогло. Гроші можуть не знадобитись, я спробую домовитися через Мінохорони здоров'я. Це нова клініка, яка нещодавно отримала ліцензію. А ви чим займаєтеся?» «Медом», – каже вона, – «експортом меду». «Ну і як?» «Не вистачає», – Світлана зітхає. «Меду не вистачає. Можна було б продавати на 300 тонн більше». «То ви не проти моєї пропозиції?» – запитую я. Вона згодна. «Тоді, будь ласка, залиште вашу візитівку, і я буду тримати вас у курсі справи». Кажу я, і моє несподіване красномовство починає десь усередині мене дратувати. Світлана Віленська. Телефон 210 0001. Факс 210 0002. Незвично бачити візитівки, на яких крім імені, прізвища та телефонних номерів нічого більше не вказано. Що це? Ознака потайливої вдачі? Розділ 34. Москва. Жовтень 2014 року. Летіти до Монголії і не залетіти хоча б на зворотному шляху до Москви було б просто безглуздям. Тим більше, що Росія завжди хоче знати про стратегічні плани сусідів. А яким чином Монголія може стати стратегічним партнером України? Щиро дивується віце-спікер Держдуми. Що ви там, крім шкіри, знайдете? Наша делегація підписала 72 контракти, з гордістю відповідаю я. Так, половина з них по шкірі та шкіряній промисловості. Але ж ви розумієте, що через вашу голову далеко не стрибнеш. Тому контракти по шкірі відкриті також і для російського бізнесу. Звідки вони беруть таких ведмедів, міркую я, дивлячись на віце-спікера. Гітлер мріяв про таких німців, а не вийшло. Справжній арієць, 2-метровий блондин із синіми очима і русявою борідкою. Шия втомилася від напруження. Та й просто неприємно задирати голову, коли спілкуєшся з нижчим, взагалі-то за посадою. Краще присісти. «Давайте присядемо», – кажу я, даючи зрозуміти, що втомився. Сам він, напевне, не збирається запропонувати присісти. «Так», – російський арієць киває, озирається по сторонах. «Ходімо до переговорної». Камінна вітальня зайнята. Там зустрічається прем'єр з німецьким канцлером. Переговорна – це їхній жаргон. Просто невеличка вітальня, яких у Кремлівському палаці 1,5 десятка. Щоправда, крісла шкіряні, та й обслуга тут, як тут, стрункий хлопець у строгому костюмі. Віце-спікер киває йому, і вже за кілька хвилин на столі з'являється величезна ваза зі свіжими фруктами і мінералка, а до неї кришталеві бокали. «А що це за переполох був у вас у Києві кілька днів тому?» – раптово запитує віце-спікер. «Переполох? Ви про нічне засідання парламенту?» «Так, пане президенте». «Звичайне прийняття термінових рішень», – відповідаю я, і раптом розумію, що вже другий день ніхто не доповідає мені про обстановку в Україні. «Адже тепер усе вже спокійно?» – напівзапитую, напівстверджую я. «Так, спрацювало», – віце-спікер схвально похитує головою.
Розумне рішення. Мене раптом відпускає. Настрій покращується. І вже не здається таким величезним цей російський арієць. Навіть навпаки. Тепер ми обоє сидимо, мені захотілося яблука. Я беру найбільше з вази. Не знаходжу поглядом ані ножа для фруктів, ані бодай блюдця. І просто підношу яблуко до рота та кусаю. Яблуко хрустить на всю вітальню. На обличчі віце-спікера здивування. Він ніби не чекав такої сміливості від свого гостя. Доївши яблуко, я пропоную йому поміркувати з приводу відкриття кількох спільних заводів з обробітку шкіри у вільній прикордонній зоні під Харковом. Він гарантує зустрічні пропозиції протягом тижня. На цьому ми розстаємось. Інший президентський літак із делегацією представників української бізнес-еліти вже полетів до Києва, а наш щойно вивертає на злітну смугу. У кріслі навпроти сидить Коля Львович, у руках склянка з мінералкою. «Пане президенте», – каже він, – «я забув доповісти. Вдома все гаразд. Народ схвалив укази про дешеву електрику. Навіть пройшла демонстрація на підтримку». «Ну, а з Монголією?» – запитую я. «Як ти гадаєш, вийде?» «Їм потрібен вихід на європейський ринок хутра і шкіри. У них лише один конкурент – Туреччина. Україна ближче до Європи, ніж Туреччина, а робоча сила коштує стільки ж. Та наш ринок не такий вже й слабкий. За приблизними підрахунками, потенційний продаж – 3-4 мільярди доларів на рік, додати ще до того 5-6 тисяч нових робочих місць». «Так, добре», – зітхаю я, відчуваючи, що втомився. Літак важко відривається від російської землі. Що в них там, магніти зариті чи що? Швидше б додому та й спадки, думаю я. Розділ 35. Київ. Жовтень 2003 року. Сергій Дмитрович Догмазов у своїй чорній «Волзі» возить мене по якихось офісах і відрекомендовує різним людям, яких я ніколи раніше не зустрічав. Я почуваюсь, наче наречена на виданні. Добре, що хоч не просять покрутитись, повертітись і зубки показати. Наступний офіс на початку Володимирської. Квартира на 3-му поверсі. Броньовані двері без номера і вивіски. Зустрічає охоронець у камуфльованій формі. Потім з'являється молодий чоловік у костюмі з краваткою та проводить нас довжелезним коридором. Вочевидь, тут раніше була комуналка. В кінці коридора просторий кабінет, стіни якого обвішані дипломами в рамках. За полірованим столом лисуватий і трішки сутулий чоловік. Йому приблизно 50 років. На товстих пальцях 2 масивні персні. Руки лежать перед ним на столі, і тому персні добре видно, а біля рук великий калькулятор. «Ось, я вам казав, пам'ятаєте?» Догмазов зупиняється перед власником кабінету і вказує поглядом на мене. Це Сергій Павлович Бунін. «Гарне прізвище, киває лисий, десь я вже його чув». Він, напевне, намагається пригадати, але потім відволікається від мого прізвища і уважно дивиться мені у вічі. «Ви достатньо гнучка людина?» – запитує він, одночасно ніби відсовуючи обличчя та свій погляд трішки вбік, ніби намагається роздивитись мене в профіль. «Достатньо», – кажу я. «За 5 років вам буде менше, ніж 50?» «Так». «У вас немає хронічних захворювань?» «Ні». «Ну, добре», – він переводить погляд на Догмазова. «Завтра поговоримо». І на цьому наша зустріч закінчується. Це була вже 8-ма подібна зустріч. «Вас додому чи на роботу?» – запитує на дворі Догмазов. «Додому». Розділ 36. Київ. Липень 2015 року. Понеділок. 7 ранку.
На столику у вітальні срібний кавник і срібна ваза з теплими пиріжками. Я наливаю кави у горнятко з мейсонської порцеляни і слухаю калатання дзвонів Андріївської церкви. Дзвони дзвонять на моє прохання. Такого сонячного ранку хочеться відчувати себе ближче до Бога. Хочеться відчувати Його схвалення. Ні, я не став щиро віруючою людиною, але перестав бути атеїстом. Я зрозумів, що важливість церкви та важливість віри – це дві різні важливості. Церква – частина державної системи, дуже важлива під час виборів. Віра – це привід та стимул для віруючих виборців довіряти церкві. Я вже не кажу про те, що церква – це гарно, це як іноземний театр, у якому нічого не зрозумієш без перекладу, проте в очах жодних претензій. До речі, про театр. Післязавтра зустріч зі скульптором Здобою. Це приємна частина внутрішньої політики. Президент повинен виявляти турботу про мистецтво. Кава трохи гірчить. У дверях з'являється помічник. Обличчя перелякане. Відразу зрозуміло, хто прийшов. Коля Львович усе ж таки перепрошує за дуже ранній візит. «У Росії НС», – каже він. «Я думаю, ви повинні знати». «Кажи». Вночі викрадено губернатора Приморського краю з 5 замісниками і 12 начальниками відділів. «Отакої», – дивуюсь я. «А навіщо мені про це знати?» 8 з викрадених – етнічні українці. Якщо їх викрали чеченці, можна заступитися за них і пограти з Росією у гру «Хто найкращий негоціатор». «Але ж паспорти у них однаково російські», – міркую я вголос. «Навіщо нам плутуватись у цю справу?» «Але я триматиму вас у курсі справ. Росія цінує допомогу в таких ситуаціях». «Добре, будеш доповідати», – погоджуюсь я. Дивно, але ранковий візит Колі Львовича не псує мені настрою. Хоча церковний передзвін і поява глави адміністрації – речі діаметрально протилежні. Але новина, яку приніс Коля Львович, видається мені цікавою, і я прошу помічника терміново розшукати мені генерала Світлова. За 15 хвилин ми разом з генералом уже п'ємо каву. Мої підозри виправдалися. Уся ця приморська команда зараз летить до нас в Україну. Це перший результат операції «Чужі руки». Цього разу руки були українськими. Ми збудували для них в'язницю у Карпатах, у горах, на 300 чоловік, доповідає генерал. Будували турки, як готель, тож умови в ній відмінні. Периметр і служби добудовував Будбат. «Так ми незабаром станемо Кубою для Росії», – посміхаюсь я. «Чому?» – не розуміє Світлов. «Кубою для російського Талібану», – жартую. Додаю я, розуміючи, що мій жарт не пройшов. Треба підготувати список для спецкоманди. Регіон я вже вибрав – Запоріжжя. Саме час привести там усе до ладу. Приводь, а заміна на посади, які звільняються, вже підготована? Так, здебільшого з колишніх наших. Це добре, але ти на піхоту зваж, а то мені потім військові скажуть, чому ви лише чекістам довіряєте? Є й військові, Світлов знизує плечима. Добре, кількох візьмемо. І пиріжок візьми, свіженький. Я вказую поглядом на срібну вазу. І я візьму. Ми обоє жуємо ніжні пиріжки з полуницями, запиваємо кавою, і я думаю, що понеділок може бути найкращим днем тижня, якщо його правильно розпочати – з калатання дзвонів. Розділ 37. Київ, 31 грудня 1984 року. Ну і завірюха. Йдеш не вулицею, а крізь стіну колючого, що заліплює очі снігу. До того ж темно, а вуличні ліхтарі помітні лише тоді,
коли підходиш до них впритул. Вони схожі на казкові квіти, жовта кулька на бетонній стеблині. Подивися знизу догори. Побачив? А відійшов та озирнувся. Сніг у вічі, а за снігом темрява. Я підняв комір кожуха з овечої шкури. Комір високий, впритул до кролячої шапки-вушанки. Лише мої очі залишились відкритими для снігових атак. Але я потерплю. У моїй сумці 2 пляшки коньяку і 1 кіпрського мускату з гарною назвою «Лоель». А я йду до ментів у райвідділ, святкувати Новий рік. Дуже вибирати не було з чого. Місяць тому Женьку забрали до армії. Продавщиця овочевого, з якою ніби назрівав романчик, страшно налякала мене проханням познайомити її з моїми батьками і відсвяткувати Новий рік у моїй сім'ї. Щоб не втікати з ганьбою, я вигадав у себе підозру на сифіліс, і вона терміново поїхала святкувати до себе на батьківщину, у Вінницю. Це було тиждень тому. А зараз я взагалі з жахом думаю, як я міг познайомитися з нею, з цією Ритою, п'яний був чи що. І от виявилося, що лише менти мені раді. Вони, звичайно, зрозуміло. І я для них зрозумілий. Навіть підписав якісь там папірці, ніби я згоден бути позаштатним співпрацівником міліції і брати в чомусь там участь. Але це їм для звітності. У кінці року в них виявилася нестача інформаторів, які були на обліку. Пам'ятаючи про їхню допомогу під час розбірки з кругами, я погодився покращити їхню звітність. І ось нагорода. І Гусейнову, саме старшого лейтенанта, присвоїли. Вже в райвідділі, узявши з моїх рук принесені пляшки, сержант Ваня ховає їх до загального холодильника. І вони дзвенять, вдаряючись в боки пляшок з шампанським та горілкою, що вже стоять там. 10 вечора. Я допомагаю зсунути докупи 2 письмові столи, і виходить великий стіл-квадрат. «А скатертина?» – запитую я. «Буде тобі і скатертина», – весело відповідає сержант Ваня. Він зникає і повертається з величезною целофановою політичною картою світу. Застилає нею стіл. Звичайно, це не скатертина, її краї звисають, як мали б, але стіл вона закриває. І це головне. Сідаємо об 11-й. Сидіти незручно. Сидіти доводиться боком, коліна впираються у ящики письмового стола. Політична карта світу вкривається нарізаною ковбасою, салом, хлібом, пляшками та склянками. Ще один сержант, знайомий мені лише з вигляду, приносить 2-літрівку салату олів'є. За чверть до опівночі ми вже п'яні та веселі. «Забули!» – Гусейнов раптом хапається за голову. «Як Новий рік зустрінеш, так і проведеш». Він зривається зі стільця та пружним кроком виходить. Формена синя сорочка в нього розстібнута майже до пупця. Тут дійсно гаряче. «Швидко, швидко!» – луна голос Гусейнова. Кого це він підганяє? Я обертаюся до дверей і бачу 2 дівчат, які заходять дуже намальовані та не дуже одягнуті. «Так, мої путаночки», – командує Гусейнов, – «до столу. Як це ми про вас забули?» Дівчата виявляються повіями, заарештованими вранці в місцевому клубі. Виявляється, їх було 5, але 3 забрали до Ленінського РВВС. І тепер я розумію, чому. «З ким Новий рік зустрінеш, з тим і проведеш». Сержант Ваня налив путанам горілки. «Давайте, рідненькі, доганяйте нас, попереду шампанське». Путани спустошують склянки і закусують шматками сала, а Гусейнов уже розкупорює шампанське. Потім вмикає телевізор. Саме вчасно, перед ударами курантів. «З Новим роком!» – потужним басом каже телевізійний диктор, який сховався за картинкою зимового Кремля.
Свято йде по наростаючій. Алла Пугачова співає про чарівника-початківця, а Путани на наполегливі прохання вже старшого лейтенанта Гусейнова роздягаються голяка і видираються на стіл, танцюють. Ваня знову наливає мені горілки, а дівчата – мого коньяку. Я намагаюся обуритись. Як це? Повіям коньяк, а мені білої. Дивися, киває на дівчат сержант Ваня, у них знаєш, яке важке життя? Нехай порадіють хоч на свято. Вони – це народ. Ти не народ. Це їх постійно уть, а не тебе. Його п'яне варнякання починає мене дратувати, але після чергової склянки горілки я розумію, що він правий, і погоджуюся з ним. Близько 4 години ранку фарбована білявка Соня вже сидить на моїх колінах, і я бачу в її очах гарний рожевий туман. Рожевий, бо очі її червоні і розфокусовані. Гусейнов запарює чайник чефіру і приводить нас до тями. «Ець», – каже він, утомлено хитаючи головою. «Свято скінчилося. Треба забиратися, бо ще майор наскочить. Дівчатка, амністія. Нахер звідси. Протоколу не буде, але телефончики залиште. Ти», – він повертається в моєму напрямку, – «пляшки, сміття в кульок і дякую за компанію». Я намагаюся підвестись, вдається, але заледве. Перший ранок 1985 року видається напрочуд свіжим, як найсвіжіша лікарська ковбаса. Місто відсвяткувало і заснуло. У світлі вуличних ліхтарів іскриться снігова кірка вулиць і провулків. У моїй голові шампанське, у ногах горілка, а в душі відчуття радісної невагомості. Ніби мене справді узяли та й понесли у світле майбутнє. Розділ 38. Київ, жовтень 2003 року. Сонце засліплює очі та заважає керувати автомобілем. Мій старенький «Опель» 2 дні тому пройшов профілактику та мчить трасою як новенький. Звичайно, 35 тисяч – це багато, але якщо перевести швейцарські франки у євро, вийде десь у 1,5 рази менше. Я кидаю погляд на Світлану. Її красиве личко спокійне. «Ні, це небагато», – говорить вона. А мені, власне, зміст її слів не настільки важливий, як музика її голосу. Хоча за кілька секунд я радію і сказаному. Мені ж би витягти з кишені такі гроші та викласти їх за рік перебування брата Дмитра у швейцарській клініці важко, якщо не сказати боляче. Але треба вчитися бути великодушним. Слід брати приклад з Віленської. Невже мед настільки прибуткова справа? От куди треба було мені йти, а не у владу. Хоча хто сказав, що влада не мед? За 30 кілометрів до Глухівки у животі починає бурчати. Світлана погоджується перекусити. Придорожнє кафе «Курінь». Перед ним 2 трейлери. Усередині 2 дальнобійники за одним столом і запах борщу з пампушками. Хіба можливо вижити за такими цінами? Дивуюся я, читаючи меню. Переводжу погляд на Світлану. Народ не має грошей, знизує плечиками Віленська, тому і дрібний бізнес бідує. Мені салатик з капусти і апельсиновий сік. І все, я дивлюся на годинник. Треба ж обідати. Я завжди так обідаю. Собі я беру борщ без пампушок і гречку з котлетою. Під час обіду розмова якось не зав'язується. Ми просто позираємо одне на одного і обмінюємося репліками. Каву п'ємо вже у кабінеті головного лікаря. Він трішки здивований новиною. «А
Кольоротерапія? Ви ж казали 3 сеанси. Рідкісний випадок, переказую я слова психіатра з приватної клініки. В обидвох цілковита байдужість до кольору. Є лише негативна реакція на червоний та помаранчевий. Ці кольори забивають їх у кут. Інших вони не помічають. «Ну, це нормально», – заспокоює нас головний лікар. «Що нормально?» – дивуюсь я. «Для них нормально не помічати кольорів. Для них не помічати – це норма». Світлана Віленська мовчки п'є розчинну каву. Дивиться на підфарбовану червоною фарбою дерев'яну підлогу у кабінеті. Думає. Головний лікар підходить до вікна і раптом обертається до нас і підкликає жестом. Лавки, травичка. Територія для прогулянок будинку-інтернату число 3. Травичкою повільно мовчки прогулюється Дмитро і Валя Віленська. Мені здається, що вони тримаються за руки. «А що це означає?» – запитую я. «Вони що, можуть мати стосунки?» «Може виникнути симпатія», – киває головний лікар. «Міцніше, ніж у здорових людей». Ми зі Світланою обмінюємося швидкими поглядами. До речі, в нас уже були 2 таких випадки, коли симпатія призводила до повного психічного одужання, а потім минала. «Минала?» – перепитує Світлана Віленська. «Так, вона виникає як ліки, але діє лише на період хвороби. Пацієнтові повертається внутрішня цілісність і цілісність сприйняття навколишнього світу». Я слухаю головного лікаря, але продовжую спостерігати за Дмитром і Валею. На Дмитрові синій шерстяний спортивний костюм. На Валі той самий довгий до кісточок фіолетовий халат. Вони раптом зупиняються і повертаються одне до одного. Дивляться у вічі. Мені здається, що вони зараз поцілуються. Мені навіть цього хочеться, хоча й неприємно від того, що поцілунок побачить головний лікар. От якби біля вікна стояли зараз тільки ми зі Світланою. І побачили б їхній поцілунок. Може, ми могли б майже свідомо повторити їхні погляди та рухи. Але Дмитро та Валя просто дивляться у вічі одне одному. Вони нерухомі. Вони доповнюють одне одного, каже головний лікар. Кольоротерапія, хоч і не допомогла, зате познайомила їх. Тепер вони налаштовуються на хвилю єдиного сприйняття навколишнього світу. «А коли їдять, то вони сідають разом?» – запитує раптом Світлана. «Так, одне навпроти другого». Я пригадую сьогоднішній обід у придорожньому кафе. «Вони розмовляють, коли їдять?» – запитую я. Якби вони могли легко розмовляти між собою, то їм не було б, що тут робити. Я переводжу погляд від головного лікаря до Світлани. Вона відволікається від вікна і теж дивиться на мене. Мені кортить щось їй сказати, і я, напевно, сказав би, але мене стримує присутність лікаря. «А що, коли ми з нею такі самі, як Дмитро з Валею?» – міркую я. «Час їхати до Києва», – думає Світлана, дивлячись на мене. «В мене о 17:30 зустріч», – каже вона, і, побачивши в моїх очах розуміння, переводить погляд на Дмитра і Валю. «До понеділка папери будуть готові», – каже головний лікар на прощання. Розділ 39. Київ. Липень 2015 року. П'ятниця. «Яка олія?» – перепитую я в Соні, знімаючи сорочку. «Це суміш. Там і олія мускатного горіха, і вона раптом переходить на шепіт, молочко опіумного маку і прополіс». Я знімаю брюки і труси, лягаю животом на кушетку. Соня також роздягається до спортивного купальника, миє руки, витирає їх насухо. Я слухаю її спиною, вірніше, відчуваю її наближення.
і раптом важкі масні краплі капають мені на плечі. А от і вже її сильні пальці. Пішли кола, які розходилися, втираючи мою шкіру масляну суміш. Соня в минулому чемпіонка світу зі спортивної гімнастики. Колишні чемпіони так само легко переходять в оздоровчу медицину, як колишні депутати, в тюрму чи на держслужбу. Спорт здоровіший, ніж політика. Це помітно навіть на такому простому прикладі. Розслабтесь, вона проводить пучками пальців по моїх руках, витягнутих уздовж тулуба. Вже після масажу, залишившись сам у кімнаті для відпочинку, я стою кілька хвилин перед настінним дзеркалом і розглядаю себе голого. Не знаю, чи насправді мої веснянки зблідли від її масляної суміші, як запевняла мене Соня. Зате відріс волосяний покрив на грудях, зголений лікарями перед операцією. І, здається, деякі волосинки відливають рудим. Тільки ще цього бракувало. Я вишуковую на грудях кілька дійсно рудих волосків та висмикую їх. «Пане президенте», – чується з-за дверей голос, – «Колі Львовича, вас чекає посол Албанії». Неохоче одягаюся. Настрій поступово псується. Я думаю про ці руді волосинки на своїх грудях. Послом Албанії виявляється приємна жінка приблизно 40 років. Вона вручає мені вірчі грамоти. Ми по черзі говоримо протокольні слова про покращення україно-албанських відносин, і на цьому зустріч закінчується. «Пане президенте, ви обіцяли сьогодні випити кави з Майєю Володимирівною», – нагадує мені Коля Львович. «Де?» «Вдома на Десятинній. Вона вже вас чекає». «Вона чекає на мене в мене дома?» Коля Львович кривить губи. Він сьогодні не в настрої. Вірніше, він щоразу не в настрої, коли доводиться розмовляти зі мною про Майю Володимирівну. «Вона чекає на вас не у вас удома, а у службовій резиденції президента України», – цідить він крізь зуби. «І довго ми з нею будемо пити каву?» «Півгодини. Від вас пахне олією мускатного горіха», – говорить він уже лагідніше. «А й справді», – киваю я, – «їй сподобається. Жінкам взагалі подобається цей гіркуватий запах», – усміхається Коля Львович. У мене виникає щире бажання зацідити йому вухо, але президент має приховувати свої справжні бажання, принаймні хоч інколи. Розділ 40. Київ, січень 1985 року. «Коли ти вже на роботу влаштуєшся?» – кричить вранці мама. Я на силу розплющую очі. Перший погляд на будильник. За 7:45, другий – на ліжко навпроти. Братан Дмитро спокійно дає хропака. «Добре бути звихнутим. Дмитрику, ось тобі гаряче молочко з медом, ось тобі гречана кашка з маслом». Він спить обличчям до мене і у вісні ніби до чогось принюхується, як кінь, роздуваючи ніздрі. Мабуть, йому щось сниться. Я спостерігаю за його навіть у вісні рухомим обличчям та думаю, який же він мені близнюк? Немає нічого схожого. Ну, не те, звісно, щоб зовсім нічого. Чоло таке саме, і такі ж ямочки на щоках, коли усміхається, і брови також ледь помітно сходяться на переніссі. Але все інше, і сама усмішка, і те, як він дивиться, і те, як сміється, усе зовсім інше. А голос, він взагалі ні на що не схожий. Голос 13-річного ображеного підлітка. В мене такого голосу не було ні в 10, ні в 12 років. «Піднімайся, ледащо!» До спальні знову зазирає мама. «О 10:00 до Дмитра прийде лікар. Дивись, нікуди не йди. Дочекаєшся, покажеш його», – киває на сплячого братана. «Лікарю, та запам'ятаєш усе, що він скаже».
Я ліниво опускаю ноги на підлогу, сідаюся на ліжко. Холод лінолеуму лоскоче п'яти. «Холодно», – скаржусь я. «А ти, бодай раз, допомагав мені заклеювати шпарини в рамках?» Вона не чекає відповіді, вона її знає. Майже всі запитання в неї риторичні. Лише коли вона віддає свої накази, тоді очікує. І навіть не відповіді, а підтвердження отримання наказу або хоча б кивка головою. Після 8 години у квартирі знову тиша. Можна було б знову прилягти, та немає бажання. Я сиджу в спортивних трусах у кухні на табуретці, весь тремчу. І це тремтіння збадьорює краще за будь-яку зарядку. Ось ще трішки підбадьорюсь, а потім запалю газ під сковорідкою зі сніданком, залишеним мені матір'ю. Гречана каша і 2 сосиски. Потім, коли прокинеться братан, я повинен зварити для нього 2 яйця і простежити, щоб він з'їв їх без шкаралупи. Адже він не дурень, не якийсь там телепень. Швидше за все, він взагалі нормальний, навіть розумніший, ніж я. Просто прикидається шизиком, але тихим. Кінець кінцем він і коштує матері дешевше, ніж я. На нього навіть якусь там допомогу платять. І нічого з нього натомість не вимагають. А я постійно ледащо або паразит. Ну, не знайшов я поки що собі місця в цьому житті. Не знайшов. Куди не піду працювати, всюди сумно. А мати знову мою трудову виставила на сервант, щоб звідусіль її цю синю книжечку було видно. Добре, думаю я, знімаючи її з серванта. Занесемо її ще куди-небудь. Спробуємо ще яку-небудь спеціальність засвоїти. Ким я вже тільки не був. І свіжий асфальт розгладжував, потім від мене 3 тижні смерділо горілою смолою. І вагони розвантажував. Куди тепер? Я запалюю газ під сковорідкою і бачу, як звідти, з-під сковорідки, вибігає наляканий вогнем тарган. Побачивши мене, він лякається ще більше, різко розвертається і стрілою мчить у щілину між плитою та брудно-зеленим кахлем кухонної стіни. «Чому ти мене боїшся?» – стинаю я плечима. «Я такий самий паразит, як і ти, тільки іншого виду». Тепер я вже цілком підбадьорений, навіть кортить за щось узятися. І я беру маленький коричневий паперовий пакетик з написом «Харчова сода», висипаю усю цю соду до емальованої миски. Додаю води, беру в умивальнику ганчірку та, почовгавши нею в мокрій соді, починаю чистити кахель навколо плити. Мене зупиняє запах підгорілих сосисок. Вимикаю газ під сковорідкою, але до того часу увесь кахельний кут кухні очищений від жиру і блищить. Побачимо, що на те скаже мама, повернувшись із роботи. А за вікном іде сніг. За вікном усе напрочуд біле і чисте. Я притуляюся до холодного скла чолом і дивлюсь униз на вулицю. Там двірник прокопав у глибокому снігу вузькі доріжки, по яких чорними товстими їжаками рухаються тепло вдягнені жінки з господарськими сумками. Вони займаються своїм господарством. Вони йдуть по оселедці чи по лікарську ковбасу. Вони живуть повноцінним радянським життям. Розділ 41. Київ. Липень 2015 року. П'ятниця. «Веснянки вам личить», – промовляє, ледь помітно посміхаючись, Майя Володимирівна. «Даруйте», – кажу я, – «мені важко говорити з вами на «ви». Давайте я буду на «ти», ну а ви вже як вийде». На її обличчі миттєва розгубленість, але вона швидко опановує себе і киває на знак згоди. На ній легке синє плаття з багатьма блідо-жовтими квіточками, стан стягнутий поясочком.
туфлі з підборами також сині, і метелик-шпилька з синьою емаллю в охайно зібраних каштанових косах. Косметики на її обличчі не видно. Якщо маєш сумніви щодо свого смаку, одягай усе одного кольору, повчала мене мати, допомагаючи одягтись на перше доросле побачення. Побачення дійсно виявилося дивним. Вона, я вже забув її ім'я, не прийшла, але прислала молодшого брата зі своєю підписаною фотографією. Запам'ятай мене такою. Сьогодні вранці повернувся з армії мій наречений. Цілую. Я хочу щось сказати. Мені набрид її примружений погляд, який пильно вивчає мій одяг. Хочу сказати, але щось заважає мені. Мені важко казати їй «ти». «А у вашого покійного чоловіка були веснянки?» – раптом запитую я, і всередині, в душі гидко від того, що вона мене перемогла. «Знаєш», – легко і широко всміхається вона, – «були, але небагато, лише якщо добре придивитися». Нарешті з'являється прислуга з підносом. На столик під вікном вітальні, за яким ми сидимо у темно-зелених шкіряних кріслах, опускається кавовий срібний сервізик. Жінка у білому фартуху, поверх коричневого плаття, наливає у горнятка каву. Горнятка з тонкої порцеляни, зі срібла лише кавник, цукорниця і ложечки. Ковток кави повертає мені самовпевненість. «Тобі скільки цукру?» – запитую я, беручи з рук прислуги цукорницю і ложку. «Я без». «То чим я можу бути тобі корисним?» Я дивлюся на неї впритул та розмішую цукор у своєму горнятку. «Мені?» – вона дивується. «Ні, ви мені не потрібні. Я тут лише заради Ігоревого серця». Вона опускає погляд мені на груди. Мені знову незручно. Микола Львович казав, що підписав якийсь там контракт про серце. А хіба він вам його не показував? Ні. Майя Володимирівна киває так, ніби щось зрозуміла. Напевно, справді зрозуміла, щонайменше мою поведінку. Я маю копію, каже вона, можу принести. Не треба. Я дивлюся на годинник, що стоїть на підлозі. Мені за 5 хвилин йти. Вам треба було б його прочитати? Обличчя Майї Володимирівни смутнішає. Розділ 42. Київ. Лютий 1985 року. Вечір. Сумний і безлюдний Андріївський узвіз. Дідько смикнув мене піти по ньому униз, на Поділ. Бруківка вкрита льодом. Я вже падав зо 3 рази, а не дійшов ще до середини узвозу. Тепер йду правою стороною, тримаючись руками за холодні стіни будинків. У вікнах горить жовте світло. Воно вивалюється опасистими плямами місяця під ноги на цю нерівну льодяну поверхню. Праворуч – замок Ричарда. Всі вікна теж горять. Тут я бував у приятеля у величезній комуналці на 2-му поверсі. Підлога з дощок, величезні таргани і запах господарського мила. Машинально я куштую носом повітря, ніби чекаючи, що й зараз, цього морозяного вечора, вітерець принесе мені зі сторони обшарпаного замку знайомий запах цих коричневих брикетів мила, яке ніколи не дорожчає, постійна ціна 19 копійок. Але повітря тут не має ніякого запаху, мороз не має запаху, запах має все, що тане. Я ще двічі падаю та кочуся узвозом, поки мої ноги не впираються в яку-небудь перешкоду. Знову підводжуся, оглядаю свої джинси, дивно, як це вони досі не подерлися. Але це ще одна позитивна сторона морозяної зими. Ожеледиця завжди гладенька. Нарешті узвіз позаду, а попереду рівний простір. Звертаю ліворуч у провулок і виходжу якраз до протезної майстерні, де мені призначила побачення Надя.
Наді на вигляд 30 років, вона старша за мене та лише віком. Коли вона розмірковує, виникає бажання погладити її по голівці, потріпати її короткі русяві коси та порадити читати більше книжок, щоб порозумнішати. В усьому іншому, а саме, коли вона мовчить або зітхає, вона просто дивовижна. Я грюкаю дерев'яні двері протезної майстерні та дивлюся у вікно праворуч від дверей. Там горить світло, і світло це якесь незвичайне. Воно не жовте, а зеленкувате. Двері відчиняються. Надя у синьому робітничому комбінезоні швидко затягує мене усередину та зачиняє двері на засув. Відразу ж лізе цілуватися та шепоче. «Ой, який ти холодненький!» Пляшка десертного вина, 3 пиріжки з капустою, 2 гранчасті склянки. Усе це поставлене на табуретці поблизу саморобного електрокозла з тліючою, розливаючою розпечене тепло спіраллю. Могло б надихнути будь-якого художника на пристойний натюрморт. «Сюди ніхто не прийде?» – запитую я. «Ні, начальник помчав до коханки, а майстер у запої. Раніше, ніж за 3 дні, не з'явиться». Пляшка десертного вина спорожніла швидко. Продавлена кушетка застеляється 3 шарами брезенту, щоб пружини, вирвавшись, не подряпали наші стегна. Задля сміху я беру до нас під старий смугастий плед, протез ноги та по черзі пещу Надіну ніжку та майбутню ногу якогось інваліда. Нам смішно, тепло та весело. «Ти не хочеш одружитися?» – запитав мене Надя. «На тобі?» «Ну, звичайно. І що ж ми потім будемо з тобою робити?» «Те ж саме?» – Надя весело посміхається. «Тоді навіщо одружуватися?» – сміюся я. І ми обоє сміємось. Я викидаю з-під пледа протез, він з грюкотом падає на дерев'яну підлогу майстерні. «А чому в тебе такі малі груди?» – запитую я. «Краще маленькі та тверді, ніж великі і кволі. Поцілуй їх. Ніжніше, ніжніше, ще ніжніше». Я вчуся, хоча вже мав би вміти усе. Ось так», – шепоче вона. «А тепер тут». І її рука веде мою руку униз до її стегон. Як легко коритися жінці, легко і природно. Хтось стукає у вікно. Я завмираю, зупиняю погляд на старому зеленому абажурі, який пояснює загадку зеленкуватого кольору у вікні. «Треба було б вимкнути», – думаю я. «Хто там?» – кричить Надя. «Вася є?» – проривається усередину хрипкий чоловічий голос. «Він удома в запої», – кричить у відповідь Надя. Я підводжуся, обходжу електрокозел і вимикаю світло. Тепер усе освітлене розпеченою спіраллю обігрівача. Знову пірнаю під плед. Чудовий зимовий вечір продовжується. І вже не жалкую, що, прагнучи сюди, я стільки разів падав та набивав синці. Сходити, може, буде важче, ніж підійматися. Було б заради кого чи чого сходити. Розділ 43. Аеропорт Бориспіль, листопад 2003 року. Про вчорашній день можна було б знімати кіно. Ми зі Світланою Віленською возили Дмитра і Валю по магазинах. Треба було б їх приодягти перед Швейцарією. Спочатку вони виказали цілковиту байдужість до хаут-кутюр, але Валя прокинулася першою. Світлана завела її у кабінку з дзеркалом та примусила приміряти коротеньку шкіряну куртку з хутряним комірцем. Коли Валя вийшла у цій куртці з кабінки та знайшла поглядом Дмитра, я все зрозумів. Поступово Дмитро війшов у запал. Звичайно, завдяки Валі. Вона сама заводила його в кабінку і примушувала приміряти то один костюм, то другий, то светр, то клубний піджак. Ми залишилися без роботи, хоча останнє слово все одно залишалося за нашими кредитними картками. Світлана перемогла мене своєю щедрістю стосовно сестри. На 4 годину пополудні, за моїми підрахунками,
Вона виклала за матеріальні радощі Валі добрячих 10 тисяч гривень. Я, дійшовши до позначки 6 тисяч, зупинився і навіть не піддався на пораду Світлани купити братові колекцію з 12 італійських краваток. І от до початку реєстрації рейсу на Цюріх не більше 20 хвилин. Ми сидимо в кафе і п'ємо каву з коньяком. Я то піднімаю погляд на монітор з написом «Виліт», на якому вказаний повний перелік міст, до яких сьогодні вирушають літаки, то опускаю їх і дивлюсь на Дмитра і Валю, які сидять навпроти. У якусь мить я розумію, що вбрані наші брат і сестра набагато багатші і кращі, ніж ми зі Світланою. Спантеличений я намагаюся зрозуміти, коли в мене знайдеться кілька годин на ходіння по чоловічих магазинах. Аж тут оголошують реєстрацію. Митник зеленого коридору з розумінням ставиться до Дмитра і Валі. Ми його попередили раніше. Він посміхається і, не ставлячи ніяких запитань, повертає 2 пасажирам паспорти та квитки. А поруч уже чекає командир митної зміни, який проведе їх далі і через паспортний контроль. Його завдання, щоб Дмитро та Валя не почули від прикордонного контролю запитання «Мета вашої поїздки?». Може, вони й могли б спокійно відповісти, але консультант-психолог, який допомагав нам підготувати їхній переліт, суворо радив уникати моментів, які могли б підкреслити їхню несамостійність та несвободу. Я обнімаю Дмитра. «Я до тебе прилечу», – обіцяю я. «А мама?» «І мама теж». Світлана притискає до грудей Валю, і обоє, здається, плачуть. «Ти за нею приглянеш?» – запитую я брата, вказуючи поглядом на Валю. «Я не відпущу її ні на крок». В очах Дмитра михтить така жорстока воля, що я на мить лякаюся. Я за неї що завгодно. «Все, що завгодно, не треба», – шепочу я до нього. «Треба знати міру». Він заперечливо хитає головою. Розділ 44. Київ, липень 2015 року, неділя. За вікном з самого ранку світило сонце, але потім, як у скандинавській казці, наповзла на небо зла й величезна хмара, і настала темрява. Я прийшов до ванної кімнати та поглянув у вікно. Це торцеве вікно, єдине на всю стіну. Його пробили через примху дружини одного з попередніх президентів. З вулиці вікно виглядає, звичайно, по-дурноватому, проте з нього можна побачити куполи Андріївської церкви. І зараз у цьому передгрозовому освітленні вони особливо гарні. «Каву принеси сюди!» Я на мить відволікаюся від розкішного краєвиду та обертаюся до помічника, що бродить за мною тінню по квартирі. Підвіконня тут широке і гладеньке. На ньому можна було б хоч інколи обідати самому. Це така цінність, самота. Щоб зрозуміти, щоб оцінити стан самотності, треба доспілкуватися з людьми, до блювотних рефлексів, до миттєвої та неприхованої реакції на конкретні обличчя. І потім, після цього, сніданок у цілковитій самоті – це ні з чим не зрівнянне з задоволенням. Я дивлюся на куполи, які стали матовими від передгрозового затемнення. Між мною та куполами раптом виникає рух. Та дивний звук, немов з дитинства, проривається у реальність. Це град. Величезний град б'ється об мідний карниз, бомбить десятинно. Кілька туристів, які щойно стояли біля пам'ятника Проні Прокопівни, біжать до пивного намету під синім брезентовим дахом, де вже зібралося чимало людей. Я піднімаю очі на пагорб навпроти ліворуч. Там височить трішки страшна відновлена десятинна церква, що поховала під своїми уламками сотні киян, які ховались від монголо-татар. Град розміром з лісовий горіх продовжує сипатися з неба. Цікаво,
Чи не це явище природи підкинуло ідею винахідникам бомбардувальника? Срібний кавник чудово виглядає на зеленкавому мармурі підвіконня. Я відступаю на кілька кроків так, щоб кавники куполи були на одній лінії. Красиво. Помічник наливає кави і приносить гарячий круасан. М'який пишний круасан тане у роті. Зміна смакових відчуттів – справжнісіньке свято. Вчорашній вечір залишив на спомин смак 50-річного коньяку «Мартель». Смак зберігся до ранку. Зрозуміле явище. Я просто начистив зуби. Зранку не було бажання. Але потім, за півгодини, після граду та кави, я їх почищу. «Пане президенте», – лунає за плечима обережний голос помічника. Телефонував Микола Львович. «Ну?» – запитую я, не обертаючись. «Просив переказати, що падає град». «Так», – усміхаюсь я. «Це все?» «Ні. Дуже просив про зустріч через 10 хвилин. Зараз». Виправляється. Думаю про Колю Львовича. Позавчора я спустив його сходами. Він зайшов до моєї спальні о 1:45 ночі з якимись там папірцями на підпис. Вночі ніколи нічого не можна підписувати. Це я вже засвоїв на власному досвіді. Свідомість спить або хоче спати, а ти прагнеш чим швидше звільнитися. І немає нічого простішого, ніж підписати щонебудь, майже не читаючи. Колю Львовича я приймаю саме тут, у ванній. Він тримає в руках шкіряну папку. Цікаво, що за документики лежать там сьогодні. Я стою спиною до куполів і міркую. Треба було б запропонувати йому присісти. Вибір невеликий. Унітаз де піде. Унітаз з міцною кришкою, біде без. «Присідай», – я киваю йому на унітаз. Він обертається. На його обличчі ледь приховане роздратування. «Давай, давай, присідай», – наполегливо повторюю я. Кінець кінцем він присідає, але відразу ж підхоплюється. Йому незручно. Це його принижує – сидіти на унітазі у присутності президента. «Я хотів вибачитись», – лепече він. Я киваю. «У мене тут», – він розкриває папку, – «кілька пропозицій. Одна цікава від Миколи». «І що наш віце-прем'єр пропонує?» «Регіональний експеримент з підвищення рівня патріотизму». «Вручення паспортів у церкві?» «Так, але для початку лише у Західному регіоні, з залученням греко-католиків». «Покажи». На 3 аркушах було у деталях все розписано. Він таки добре попрацював, наш головний гуманітарій. Це вже зовсім інше. «Цікаво», – я опускаю папери на підвіконня. «Добре, нехай готує. Але не по всіх церквах, а тільки в обласних центрах, на площах. І щоб це нагадувало масове хрещення. Розумієш?» З очей бачу, що сьогодні Колі Львовичу думається важко. «Слухай, а краще записуй». Коля Львович відживає, присідає на унітазну кришку, дістає аркуш паперу і ручку, підкладає під аркуш чорну папку і чекає. За 2 дні до річниці Незалежності на центральних площах Львова, Івано-Франківська та Рівного організувати, згідно пропозиції віце-прем'єра з гуманітарних питань, урочисте вручення паспортів України представниками Греко-католицької церкви всім, кому виповнилось цього року 16 років. Упродовж тижня підготувати і подати мені на затвердження текст присяги при отриманні паспорта громадянина України. Виконавець – Микола. Контроль за виконанням – твій. Зрозумів? Так. Коля Львович киває і виймає з папки ще один папірець. Це з іншого питання, але теж по паспортах. Що там?
У парламенті масове придбання німецьких паспортів. Уже 27 депутатів придбали і використовують для поїздок Європою паспорти Німеччини. До речі, Казимир також. А громадян Ізраїлю у нас в парламенті скільки? 18. Плюс 3 громадянина Панами, 2 Коста-Рики, 1 Венесуели. Ти давай думаєш, що з цим робити? Я починаю сердитися. Країні потрібні патріоти, а не пацюки, ладні будь-якої миті застрибнути на чужий берег. Скажеш, щоб завтра до мене зайшов Світлов. На першу. У вас у перший обід з Мадією Володимирівною. У мене з нею обід. Ніхера. Перенеси зустріч на сніданок і принеси мені цей бісів контракт, щоб я зрозумів, як з нею розмовляти. Ви тільки не хвилюйтесь, намагається заспокоїти мене Коля Львович. Я взяв на себе сміливість запросити до нас одного спеціаліста. З веснянок? Коля Львович заперечливо хитає головою. Зі стресів. Найсерйозніший у нас. Лікує від стресу люксембурзьких банкірів. Це тих, які в нас працюють? Так. Гаразд. Нехай прийде завтра вранці і чекає закінчення сніданку. І дивись, щоб до вечора контракт лежав на моєму столі. Коля Львович підводиться з унітаза, обтрушує брюки, немов думає, що в моїй ванні не досить чисто. Я підходжу до вікна. Бачу, що град скінчився. Розділ 45. Київ, лютий 1985 року. От зараз доп'ю і стрибну нахер звідси вниз, каже Гусейнов і перехиляється через перила мосту. Я хапаю його за комір короткого ратинового пальто і тягну назад. Тут на пішохідному мості сильний і колючий вітер. Ще кілька поривів, і наша друга пляшка московської покотиться, розливаючись. Ми її ще й до половини не допили. Як я тепер погляну батькові у вічі? Гусейнов обертається до мене. На обличчі п'яний відчай. Та годі тобі, не посадили ж? Ну не будеш ти ментом. А ким я буду? Пістолет забрали, форми я не віддам, але носити не зможу. Поїдеш до своїх у Дагестан, там носи, скільки душі завгодно. Думка про те, що у Дагестані він зможе носити ментівську форму, здається, трішки заспокоює його. Ти зрозумій, я ж не міг по-іншому. Ну, уяви, у тебе в акваріумі сидить твій двоюрідний дядько, а ти його стережеш. Що він потім скаже твоїм родичам? Ти теж його відпустив би? Я заперечно хитаю головою. Не відпустив би? Дивується він. Ні. А земляка? І земляка не відпустив би. Гусейнов важко зітхає, нахиляється за пляшкою і п'є з шийки. Потім передає пляшку мені. Я п'ю, відвернувшись у напрямку Троханова острова. П'ю, хоч у роті вже гидко від тієї горілки. П'ю і дивлюсь на дивну землю, на голі дерева, на вкритий снігом, на ясний берег. У нас по-іншому, каже Гусейнов. Якщо молодший щось зробив і попався, паском чи кулаками його віддубасив і відпустив. А якщо старший, то просто відпустив. У нас не можна своїх саджати, розумієш? Нас мало і майже всі родичі. А нас багато, і ми майже всі один одному ніхто. Знаєш, якщо я стану генсеком, я накажу, щоб тебе знову взяли в міліцію. Порожня пляшка котиться мостом, на якому крім нас нікого немає. Скло глухо дзеленькає, вітер підвиває. Міст, здається, розхитується. Чи то нами хитає від випитого. Я порівнюю відстань до берегів. Схоже, що ми стоїмо якраз посередині. Ходімо, Гусейнов киває в бік острова. Ходімо, погоджуюся я. Острів наближається,
але тут із неба починає сипати сніг. Ми йдемо швидше, щоб не втратити з ока Труханів острів. Сніг густішає, мороз збадьорює, виганяючи з голови хміль. Ноги заплітаються. Потім усе навколо стає снігом. Я не розумію, де я, де Гусейно, де острів. Я нічого не розумію та йду в білому мороці, сам не знаю куди, поки раптом під ногами не лунає тріск. Ноги мої провалюються у мокрий холод. Йдуть на добрячі 1,5 метра донизу, і під ними знову з'являється тверда поверхня. Я розставляю руки в боки та хапаюсь за лід. Мені добре, мені страшенно холодно і добре. Холод стискає мене, зменшує у розмірах, дозволяє краще відчути кожен квадратний міліметр тіла. Ось воно, випробування на приємну витривалість. Ось так можна і до чортиків допитися, лунає наді мною старечий голос, у якому стерлися будь-які ознаки статі. Я думаю, що ще стерчу в холодній ополонці, аж виявляється ні. Я лежу на розкладачці, вкритий пледом, ковдрою та кожухом з овечої шкіри. А поруч гуде буржуйка, і на табуретці біля неї сидить старий з горбатим носом. «Ви тільки погляньте», – каже він, – «у вас такий здоровий організм, а ви його в домовину зводите. Ви ж у цій ополонці заснули. Вам що-небудь снилось?» Я спантеличено дивлюся на нього. «Нещасливе кохання? Чи неприємності на роботі?» Продовжує він свій запитальний монолог з надією на мою участь. «Нещасливе кохання?» – раптом міркую я. Дійсно, вчора Надька не пустила мене до протезної майстерні, і я чітко чув звідти зсередини чоловічий голос. Після цього я повернувся на нивки і пішов до ментів погрітися. А там хлопці відзначають неприємності. Гусейнов відпустив упійманого з речовими доказами квартирного злодія, який виявився дагестанцем і його далеким родичем. От і потягся ланцюжок від нещасливого кохання до ополонки на березі Труханова острова. «Візьми, випий», – дід суне мені під носа склянку. Справді кортить випити. Я висушую склянку одним ковтком, але нічого не відчуваю. Тільки якийсь дивний солодкий присмак на язиці. «Що це?» – запитую. «Відвар з кропиви». «То це ви мене витягли?» Я раптом починаю щось розуміти. «А вже ж я», – він кидає горбатим носом. «Спочатку витяг з ополонки, потім повернувся по санчата, потім на них приволік тебе сюди. 2 години мордувався, думав, не виживеш?» «А Гусейнов?» «Хто такий Гусейнов? Не було там більше нікого?» Старий виявився останнім мешканцем Труханової Слободи. Але, живучи у своїй землянці, він просто протестує. Та в пам'ять про Слободу. Жінка і дочка погодились на кімнату в комуналці, а він ні. «Як вас звати?» – запитую я. «Давид Ісакович». Розділ 46. Швейцарія. Лейкербат. Лютий 2004 року. Медсестра в приталеному блакитному халатику показує нам із Світланою лікарню. І я відразу відчуваю себе душевно хворим. У неї з кишеньки на грудях звисає годинник, як медаль за працю. Комірець на халатику накрохмалений. Підлога тут блищить. Повітря просякнуте штучним ароматом весняних квітів, а за вікнами гори вкриті снігом. Медсестра зупиняється і показує рукою за вікно. Щось говорить німецькою. Я повертаюся до Наталі, перекладача з нашого посольства. Наталя слухає її і киває. Потім переказує. У них там закритий парк для прогулянок пацієнтів. Гірське повітря Швейцарії впливає напрочуд благотворно. Я киваю та почуваюся ідіотом.
звичайним європейським ідіотом, який завжди киває, слухаючи гіда, лікаря і кого завгодно, аби тільки той про щось розповів з дуже розумним виглядом і викликав довіру. Запитайте, чи є в них яка-небудь культурна програма або терапія, просить Наталю Світлана. Вплив електронних засобів передачі інформації тут обмежений, але у нас є багато картин, перекладає дівчина. І повторює жест медсестри, вказуючи на стіни. Я підходжу до однієї з картин. Дуже банальний пейзаж. Вдалині гори, внизу долинка і породиста корова скубе травичку. А під деревом сидить пастушок. Мені страшно кортить щонебудь таке єхидне запитати. Запитайте, якої породи ця корова, прошу я в Наталі. Альпійська бура, перекладає Наталя відповідь медсестри. Я знову киваю. І знову відчуваю себе ідіотом. Час вже закінчувати цю екскурсію. Але вона не закінчиться доти, доки нам не покажуть усе, за що ми зі Світланою платимо гроші. Через півгодини нас залишають у спокої. У приймальному відділенні на м'яких шкіряних кріслах. Настільки м'яких, що коли до нас виходить Дмитро і Валя, підвестися на ноги відразу не вдається. Дмитро обіймає мене, на його очах сльози. Обличчя рум'яне, світиться здоров'ям. Мабуть, щоранку п'є молоко альпійської бурої корови. «Як тобі тут?» – запитую. Він притискає мене щосили. «Добре, дуже добре», – шепоче. «Тільки німецька важко дається. Я просив вчителя, а вони не дають». «Тож вони тебе, напевно, не розуміють. Ти ж російською просив». «Я просив російською письмово, а вони все це факсом перекладачеві. Потім відповідь факсом. Потім мені переклад відповіді. Відмовили. Ти накажи їм». «Я не можу наказувати, можу лише платити». «То заплати». «Я можу платити лише за їхньою згодою. Я поговорю». «Та ні, це пусте». Дмитро раптом змінює тон та переходить на шепіт. «Важливіше інше. Валя згодна вийти за мене заміж». Я озираюсь на Валю, яка тим часом шепочеться з сестрою. «Ти допоможеш?» – наполягає брат. «Я поговорю з лікарем, обіцяю, але бачу, що моя відповідь не влаштовує Дмитра». «Ні, я справді розмовлятиму з лікарем, але зараз мені необхідна пауза, щоб зрозуміти, що коїться». Пауза, судячи з виразу Світланиного обличчя, потрібна і їй. Швейцарський головний лікар, до якого ми зайшли через 10 хвилин, поставився до виниклої проблеми цілком оптимістично. «Це прагнення до нормального життя», – сказав він. «Треба в міру можливості підтримати, але тільки з вашої спільної письмової згоди. Я на початках зупинився б на громадянському шлюбі. Ми би перевели їх у двомісну палату і створили атмосферу сімейної квартири. Вони б самі її прибирали. Це цікаво, добрий матеріал для наукової статті». Професорові років із 60. Худорлявий, маленький, ніби перестав рости ще з 13 років. Стрижка їжачком. «Ви як вважаєте?» – запитує він після роздумів та після Наталиного перекладу. «Я проти громадянського шлюбу», – говорить Світлана. «В них не буде почуття відповідальності». «У хворих почуття відповідальності розвинуте сильніше, ніж у здорових людей», – каже професор. «Але якщо ви наполягаєте, тоді, будь ласка, тільки весь юридичний бік справи за вами». Юридичний бік справи обмежується засвідченим у нотаріуса перекладом перших сторінок паспортів Дмитра і Валі та ще кількома папірцями з нашого посольства, яке доброзичливо йде мені назустріч. Розділ 47. Київ. Липень 2015 року. Спеціаліст зі стресу з'явився рівно через півгодини після того, як я дістав у руки контракт з Маєю Войцехівською. Майже двометровий велет у приталеному костюмі з обличчям неслов'янського типу.
Аби я зустрів його на вулиці, то подумав би, що це італійський манекенник. Та на вулиці я не буваю, на тій, де можна когось несподівано зустріти. Мої вулиці мають стелі та килимові доріжки. Микола Львович про мене знаю, сердито обірвав його, відкладаючи сторінки пришелепкуватого контракту. Давай. Що давати? Стрес знімай. Очі цього худорлявого велетня округлилися. Для мого стресу він виявився не готовим. Поліз руками до кишень піджака, озирнувся по сторонах. Мені б спочатку визначити причину стресу. Читай, кивнув я на контракт. Він підійшов до столу, узяв верхню сторінку, витяг з кишені і почепив на ніс окуляри для читання. Обличчя на мить набуло розумного виразу, який за кілька секунд зник. Спеціаліст напружився. В очах блиснув переляк. Окуляри злетіли з носа, і він ледве встиг їх підхопити. «Я цього не буду, не можу цього читати. Це державна таємниця. Скажіть Миколі Львовичу, що я цього не читав». «Тоді знімай стрес, не читаючи». З його обличчя можна було зрозуміти, що прийшла моя черга знімати стрес йому. Але він тримався, він намагався думати, і це легко можна було прочитати на його неслов'янському обличчі. «А випити хочеш?» – запитав я. Він кивнув. Потім раптом підняв голову, ніби хотів про щось запитати. Знову заспокоївся. «Гей!» – гукнув я неголосно, і до кабінету зазирнув мій помічник. «Хеннесі, принеси?» «Тобі ніколи нічого не пересаджували?» – запитав я спеціаліста зі стресу після другого бокалу коньяку. «Ні. І не погоджуся». Коньяк мене відпускав. Про контракт я на деякий час забув. Тепер мене цікавив спеціаліст зі стресу. «А кому ти ще знімаєш стрес?» «Миколі Львовичу». Він звів очі під стелю, ніби пам'ять його розчинилась у коньяку. «Петрові Олексійовичу, Семену Володимировичу». «А це хто такий?» – здивувався я, почувши незнайоме ім'я. «Це ваш перший радник з питань сім'ї та шлюбу». «Так. А в Колі Львовича часто стрес буває?» «Щодня». «І як ти його знімаєш?» «По-різному. Іноді ось так». Він кивнув на пляшку коньяку. «Іноді голковколювання. Але він голок боїться». «А цей Семен Володимирович, у нього часто стрес?» «Також щодня». «А в нього цікаво від чого?» «В нього манія переслідування». «І хто ж його переслідує?» «Він думає, що ви?» «Та я його взагалі не знаю. Він давно тут став радником?» «Рік тому». «Ніхера собі!» Я перевів погляд на двері. «Гей!» – крикнув я, і відразу у прорізі з'явилось обличчя помічника. «Ану сюди Колю Львовича!» Двері зачинились, а в очах спеціаліста зі стресу з'явився жах. «Навіщо ви його?» «Треба ж коли-небудь познайомитися зі своїм власним радником з питань сім'ї та шлюбу». Коля Львович, зайшовши, пройняв запитальним поглядом спеціаліста зі стресу і тільки потім ніжно і питально поглянув на мене. «Скажи мені, хто такий Семен Володимирович?» – попросив я його досить таки ввічливо. «Це брат Маї Володимирівни», – відповів голова адміністрації, скошуючи погляд на контракт, що лежав на столі. «Налий собі», – я кивнув на пляшку. Поки він наливав, я спостерігав за його руками. Вони тремтіли. Рука спеціаліста зі стресу також тремтіла, коли він підносив до рота бокал з коньяком. «Рік тому ти узяв на роботу радника, якого я не бачив жодного разу.
заговорив я, впершись незадоволеним поглядом йому у вічі. Це ще до моєї операції. Вам не можна хвилюватися, заголосив раптом Коля Львович. Це небезпечно, серце може не витримати. Я на хвилинку. І він вибіг з кабінету. Мій погляд упав на контракт. Я взяв його, підніс до очей. Серце, як у випадку успішної операції, так і у випадку невдачі залишається власністю Майї Володимирівни Войцехівської і підлягає поверненню їй після завершення потреби в ньому чи в разі його подальшого використання. Прочитав я, потім підняв очі на спеціаліста зі стресу. То що ти про це думаєш? Він заморгав, учепився поглядом за бокал з недопитим коньяком. Це дуже стресова ситуація. Традиційні методи тут не підійдуть. Що ти маєш на увазі під традиційними методами? Поцікавився я. Ось це, він кивнув на пляшку Хеннесі. І агресивний секс. Так, секс тут не підійде, погодився я. А що підійде? Я сам відчув, як у моєму голосі продзвенів метал. Насправді, ще за 5 хвилин, і мене понесе так, що тільки тримайся. Агресивна трудотерапія, неголосно промовив спеціаліст зі стресу. Агресивна трудотерапія? Сама думка мене зацікавила. Це що, як у армії? Копати канаву від огорожі і до обіду? Майже. Ні, не зовсім. Я, звісно, можу, але потрібно запитати Миколу Львовича. Спеціаліст зі стресу озирнувся на зачинені двері кабінету. А справді, де цей мудак? Вирвалося в мене, і я гукнув. Гей! Помічник обізвався, зазирнув у кабінет. Знайди Львовича і швидко його сюди. За кілька хвилин голова помічника знову з'явилася у прорізі дверей. Він не може встати. Він у своєму кабінеті. Що, напився? Запитав я. Помічник кивнув. Он як? Він собі стрес зняв, а мені? Я знову починав заводитись, і мій погляд жорстко пройшовся обличчям спеціаліста зі стресу. Він відхитнувся зблід. «Якщо ви справді хочете, я можу», – забелькотав він. «Та питання безпеки, потрібна машина, водій, охорона, кілька потужних ліхтарів». «Ти це кому говориш?» – загарчав я і знову обернувся до дверей. Крикнув: «Гей, зайди!» Помічник летів до кабінету і зупинився, як укопаний перед столом. «Йому скажи, що треба». Виникла розкішна пауза. Двоє переляканих до блідоти дорослих чоловіків дивилися один одному у вічі, боячись кинути зайвий погляд на мене. Немов загіпнотизовані, вони стояли нерухомо, боячись порушити тишу, що виникла. Та нерухомість миті, яка супроводжувала її. Мені набридло чекати. Я грюкнув кулаком по столу, і мої боввани ожили. Спеціаліст зі стресу тремтячим голосом розповів помічникові про все необхідне. Помічник кивнув і вийшов. За вікном мовчало вечірнє місто, якому було начхати на все. На мене, на мій стрес, на моє серце, яке мені не належало. Розділ 48. Київ, лютий 1985 року. Цілковита тиша та якийсь медичний лікарняний спокій у душі. Немов зачинили мене в холодильнику, а поруч лежить усе свіже і холодне. І я такий самий лежу на великій полиці. Я розплющую очі та розумію, що медична тиша мені щойно снилася. У землянці темно і тепло. Лише темні бордові відблиски миготять у темряві, та й вогонь у закритій буржуйці неголосно потріскує.
Я накритий чимось важким. Витягаю руку назовні та обмацую свою ковдру. Ні, це не ковдра, це шинель. Ось її рукав. Пальцем раптом стає холодно, і я ховаю руку, затискаю долоню між своїми гарячими стегнами. Дивно, чому завжди, коли я гріюся під ковдрою, все тепло збирається між ногами. Треба буде знайти якусь книгу про людське тіло, думаю я, знову засинаючи. Адже я ні чорта не кумекаю в цьому, не розумію. А може, піти вчитись у медучилище? На фельдшера. Я ще встигаю згадати постійно п'яного фельдшера у нашій військовій частині. Звичайно, це був Будбат, а в Будбаті пили всі, крім казармених пацюків. Що ми там будували? Засинаючи, мозок знехотя підказує. Кавову фабрику у Львові. Ні, не погоджуюся я. Не фабрику, а склади. І нарешті знову засинаю. Знову заїжджаю з невидимою полицею у чистий холодний холодильник. І двері за мною зачиняються з характерним металевим клацанням. Розділ 49. Швейцарія. Лейкербад. Лютий 2004 року. Демократія – чудова річ, особливо швейцарська демократія. Вона ніби створена для хворих і старих. У нас раніше співали «Всюди молодим у нас дорога». У Швейцарії таких пісень не було, але дорогу завжди звільняли літнім людям, як в нас сидячі місця у міському транспорті. Професор написав у мерію Лейкербада листа про те, що сама бюрократична атмосфера церемонії вступу до шлюбу може травматично вплинути на його пацієнтів, і тому свідоцтво про шлюб у мерії заповнювали «in absentia». Проте той факт, що за молодят, які вступали у шлюб, розписались їхні рідні брат і сестра, лише порадував мера, який прийшов у зал церемонії, щоб потиснути нам руки і у нашій особі привітати молодят. Кілька разів під час своєї недовгої промови він забував про те, що це не ми одружуємося. Перекладач Наталя виправляла його, і він, миттєво виправляючись, продовжував. Але головне свято розпочалося увечері, о 6:00, у ресторані «Шато До». Це був справжній водяний палац. Нас підвезли мікроавтобусом з логотипом лікарні, знак уваги від головного лікаря, який також обіцяв підійти привітати молодят, але трішки пізніше. На нього очікувала ще одна вечірня консультація. У просторому холі ресторану поміж картин висів маленький плакатик із фотоапаратом, перекресленим червоною лінією. Моя маленька Мінолта, що знаходилася в кишені піджака, здається, злякано затамувала подих. І я її погладив, заспокоїв. «Ні, я не віддам тебе до камери схову», – прошепотів я подумки, спостерігаючи, як літнє подружжя передавало гардеробнику кофр з відеокамерою. Потім метрдотель провів нас до кабінок для переодягання. Дмитро і Валя зайшли до однієї, а ми зі Світланою – до іншої. Тут же лежали охайно складені рушники і білосніжні простирадла. Світлана відвернулася і абсолютно спокійно та швидко скинула свій одяг. Елегантно обмоталась простирадлом. Озирнулась. Я стояв усе ще одягнений, зачарований красою її тіла. Її погляд поквапив мене. Наш проводир, серйозний вираз обличчя якого аж ніяк не пов'язувався з його вбранням, ожив, знову побачивши нас 4. Повів далі. Першими за ними йшли Дмитро і Валя, потім ми зі Світланою. Повітря було просякнуте приємною вологістю. Тиша також, здавалося, була просякнута цією вологою, і тому звучало урочисто, немов усі затамували подих. Тиша так само урочисто звучить у церкві.
Можливо, саме тому мені раптом видалося, що це не метрдотель йде попереду нашої скромної процесії, а священник, який веде молодих до вівтаря. Під ногами заплюскотіла вода, кроки по воді додали урочистості і якоїсь біблійності атмосфері. Я вже нічому не дивувався, ні тому, що наш священник був одягнений у фрак, та, якщо можна так сказати, у фрачні плавки, ні тому, що мармур підлоги з кожним кроком дедалі глибше занурювався під воду. Перед нами з'явилася ресторанна зала, де стильні пластикові крісла стояли навколо мармурових столів, та підлога була вкрита водою. Вона була вкрита водою по коліна, але коли ми всілися навколо столу, вода виявилася набагато ближче. Ще вдень, після візиту до мерії, я відпустив перекладача Наталю, але без зв'язку зі швейцарським світом ми не залишилися. Світлана розмовляла англійською. Вона переклала слова нашого священника, який пояснив, де можна пірнути, та додав, що після 9 години вечора за столиком можна сидіти повністю роздягнутими. Офіціант з'явився у такому ж самому незвичному воднофрачному вбранні. За собою він тяг плавучий кораблик, піднос пляшкою шампанського у срібному відерці і блюдом з мініатюрними бутербродиками. «Гірко!» – вигукнув я, але голос мій відразу ж всмоктався вологим повітрям. Дмитро і Валя поцілувалися. Ми зі Світланою перезирнулися. Наші брат і сестра випромінювали щастя. Воно поривалося назовні крізь їхні погляди, крізь їхні посмішки. Здавалося, що здоровим людям ніколи не буває так добре. Принаймні, саме це я подумав, дивлячись на Дмитра і Валю. «Тут можна кричати, однаково ніхто не почує», – сказав я Дмитрові. Він розсміявся, потім крикнув, обернувшись до своєї нареченої: «Я тебе кохаю». Я озирнувся на всі боки. У ресторані поки що сиділи лише 2 літні пари, але вони, здавалося, не почули Дмитрів крик. «Я тебе кохаю», – прошепотів я, дивлячись на Світлану. «Що? Я не розчула», – вона нахилилася до мене. «Що ти кажеш?» «Гірко», – повторив я голосніше. «Гірко», – підтримала вона мене. Потім, після 9 години, ми скинули простирадла і купалися голяка у глибокому місці ресторанної зали, там, де замість столиків стояла у воді барна стійка. Дмитро і Валя замкнулись одне у одному. На нас вони не зважали, вони башкетували у воді, пірнали. Ми поводилися стриманіше, хоча мій погляд постійно опинявся на прекрасних яблучних грудях Світлани. Пили тільки шампанське. Близько 11-ї я тихцем приніс свою мінолту, і літня жінка сусіднього столика клацнула нас на моє прохання. Весільне фото на згадку. 4 дорослих, щасливих, голих, стоячих по коліна в кислій мінеральній воді. Весілля на швейцарський лад з українським акцентом. Після вечері мені стало трішки сумно. Я раптом зрозумів, що Валя також має тіло ідеальної краси і такі ж самі яблучні груди, як і її сестра. Я позаздрив Дмитрові, в якого попереду шлюбна ніч у розкішному номері 5-зіркового готелю. А ми зі Світланою будемо ночувати через стіну поверхом нижче. Мої сумні передчуття не справдилися. Світлана пустила мене до себе, і шлюбна ніч роздвоїлася, вона дісталася нам усім. «У цій мінеральній воді багато заліза», – говорив головний лікар лікарні про ресторан. Я злизував зі Світланиного тіла кисловате, розчинене у воді залізо. Гладив її, пестив її груди, пружні, як гумовий м'ячик мого дитинства. Я був щасливий. Лише вранці, під час сніданку, згадав, що професор так і не прийшов на нашу весільну вечерю. Розділ 50.
Київ, 23 лютого 1985 року. «Ти був у армії?» – запитує мене Давид Ісакович з-під столу. Там у нього їстівні запаси, і він, нахилившись, намагається щось дістати. Шелестить поліетиленова скатерка. Нарешті він вибирається та піднімає над столом кульок з картоплею. «То був чи ні?» – знову запитує він, і тепер дивиться мені прямо у вічі, а я дивлюся на його горбатий ніс. «Був», – киваю я, – «2 роки батьківщині віддав. Значить, не тільки моє свято». На обличчі старого посмішка, а я в 45-му прапор перемоги почепив. З кулька на стіл викочуються 5 картоплин. Вони замерзлі, але на пюре підуть. У мене є ще дещо. Погляд Давида Ісаковича переходить на пляшку принесеного мною портвейну. «Ти хазяйновитий і добро пам'ятаєш». «А ви на Рейхстазі прапора вішали?» – цікавлюся я. «Ні, до Берліна я не дійшов. У іншому містечку повісив. Шкода, назви не пам'ятаю. Добре пам'ятаю, що в Німеччині. Якби назву пам'ятав, то написав би їм лист у посольство. Може, запросили по гості. Тільки наші дідька лисого випустили б. Ти одружений?» «Ні, я один». «Як один?» – дивується старий. «Один єдиний, як партія, а батьки?» «Ні, мама є і брат, близнюк, але він тихий псих». «А подруги серця, значить, немає», – з розумінням хитає головою Давид Ісакович. «Тоді відкривай портвейн і підеш зараз до морозильника по делікатес». Я роззираюся. У прохолодній, незважаючи на палаючу буржуйку в землянці, лише саморобне ліжко, стіл, 2 табуретки та ящик з каструлями і тарілками. «А де морозильник?» – запитую. «Ліворуч від дверей. Зробиш 2 кроки ліворуч, а потім акуратно змети рукою сніг. Там ящик». У морозильнику, а на вулиці справді -15. Я знаходжу півлітрову банку з тушкованим кроликом. Навколо мовчки стоять голі дерева. Труханів острів нагадує занедбаний цвинтар. Ще досить рано, близько 1:00, а повітря вже втрачає свою прозорість, сіріє, зливається зі свинцевим небом, у якому назрівають чергові снігопади. Банку нічим відкрити. Ми розбиваємо її чавунною сковорідкою. Знімаємо із замерзлого циліндра кролячої тушонки бите скло. Потім, відмовившись від самого задуму пюре, кидаємо вимиту у снігові картоплю до чавунця, туди ж циліндр тушонки, закриваємо кришкою і ставимо на буржуйку. «Знаєш», – каже Давид Ісакович, п'ючи дрібними ковточками портвейн, «а в мене ж є законна дочка Мира. Давай познайомлю». «Добре», – погоджуюся. Вона з дуже інтелігентної сім'ї. Мати в неї – костюмерка в оперному. Батько – ось він перед тобою. Мені було вже 50, коли вона народилась. Скільки ж йому зараз? Думаю я, знову зосередивши увагу на горбатому носі старого. Іншого батька в неї не було, але мати – розумниця. Штани вміє шити, просто блиск. Навіть прасувати не треба, якщо після прання правильно повісити. Я дам тобі адресу та записку. А що, коли в неї також горбатий ніс? Закрадається підозра до моєї пом'якшеної після портвейну свідомості. А знаєш, тут у нас на Трухановому раніше все було. І винна крамниця, і свій цвинтар. На ньому мій брат похований. За вікном вже темно, портвейн випитий. Іти не хочеться. Там на дворі страшно і холодно. І знову падає сніг. Я вже висохлий, багато місця не займаю, говорить старий, розстеляючи ліжко. Нам тут з тобою буде удвічі тепліше. А завтра вранці напишу записку і поїдеш до моєї Мирочки. Вона тобі сподобається.
Розділ 51. Невідома територія. Липень 2015 року. Ніч. У мене все ще калатає серце, так само голосно, як двигун вертольота, на якому ми кудись летимо. Неважливо куди, важливо навіщо. Я лечу знімати стрес. Попереду летить ще один вертоліт із охороною та якимось полковником зі спецзв'язку. Я дивлюсь на спеціаліста зі стресу. Лампочки в салоні вертольота не яскраві. Він сидить у шкіряному кріслі поблизу круглого ілюмінатора і робить усе можливе, щоб випадково не зустрітися зі мною поглядом. «Гей!» – звертаюся я до помічника. «Дай коньяку, і йому дай». Я киваю на спеціаліста зі стресу, беручи бокал Хеннесі. Помічник киває. Він знає, що розмовляти зі мною краще жестами і рухами тіла. Рухи тіла не перепитують, у них не може виявитися двозначної чи підозрілої інтонації. Спеціаліст зі стресу раптом стрепенувся, побачивши щось на землі. Повернувся до мене і відразу ж, ніби опам'ятавшись, спробував знову вткнутись у ілюмінатор. Та не вийшло. Перед ним стояв помічник з бокалом коньяку, а далі, за курсом його погляду, сидів я з таким самим бокалом у руках. «Що там?» – запитую я. «Здається, посадочний майданчик». З мого ілюмінатора нічого не видно, і я підходжу до нього і зазираю вниз. Там світлими кутиками викладено квадрат, поруч помітні яскраві фари кількох машин. І перший вертоліт зависає над підготовленим майданчиком. «Скільки ми летіли?» – запитую я спеціаліста зі стресу. «1,5 години», – тихо відповідає він. Внизу ніч, вітерець. Дзижчать неголосними голосами ледве помітні в темряві люди, яких зібрав у це незбагненне місце мій стрес. Вони обмінюються інформацією, командами, словами підвищеного значення і також відповідальності. І ось уже за 10 хвилин кортеж із 3 мерсів летить путівцем. Я у середній машині, попереду водій та помічник. «Вони сказали, що там уже все готове», – неголосно доповідає на ходу помічник. «Усе?» – перепитую я, намагаючись зрозуміти, що ховається за цим коротким бездонним словом. Помічник знає мої інтонації і знає, що я не чекаю жодної відповіді на своє перепитування. 4 чоловіки з потужними ліхтарями розставляють вішки з фосфоресціючими прапорцями салатового кольору. Спеціаліст зі стресу виникає з темряви та передає мені в руки легку лопату з клинцем із білого блискучого металу. Його голова нахилена. «Тут 3 сотки», – шепоче він, – «але коли втомитесь, можете відразу припинити». Невидимі люди освітлюють ліхтарями суху, занедбану землю. Мої очі, звикнувши до темряви, розрізняють неподалік хатку, за нею інші. Я швидко беруся до роботи. Лопата гостра, як кинджал. Навіть у тверду суху землю входить легко, як ніж у м'ясо. Хвилин за 20 починають приємно нити долоні. Я скопую метр за метром і майже з фізіологічним задоволенням відчуваю, як у моєму тілі триває боротьба бадьорості й утоми, як припливи енергії лоскочуть зсередини м'язи рук, як напружуються литки, коли я пригинаюся, вигортаючи наступну грудку землі. Я забуваю про все, крім лопати та 3 соток. Для мене не існує більше ні охорони, ні вішок, ні людей з ліхтарями в руках. «Нам час», – лунає раптом поруч знайомий голос. Я миттю зупиняюся, нахиляючись вперед до мовця. Це полковник спецзв'язку. «Телефонував Микола Львович. Світанок за півгодини. Він боїться, що вас тут побачить». До 3 соток залишається лише кілька квадратних метрів. «Докопай!» Я вручаю йому лопату і йду до машин, у яких ніби за наказом одночасно загорілися фари.
А вранці в резиденції особистий лікар обробляє стерті до крові долоні. Поруч стоїть опухлий від алкоголю і недосипання Коля Львович. Раптом у його втомленому погляді мигнув вогник, і він швидким кроком виходить. Повертається з цифровим фотоапаратом. Націлюється на мої стерті долоні. «Що ти робиш?» – запитую я. «Немає таких неприємностей, з яких не можна було б витиснути користь», – бурмоче він і робить кілька знімків. «Що ти робиш?» – гарчу я, водночас засмучуючись із власного роздратування. «Я через тебе, мудака, стрес знімав. Нахрена тобі ці знімки?» «Вибачте, в архів на згадку». Львович робить ще 2 знімки і беззвучно йде. Лікар закінчує обробляти долоні. Мазь, яку він втирає в мозолі і потріскані пухирі, пахне баранячим жиром. «Що це?» – киваю я на тюбик з маззю. «Страусовий жир». «Я майже вгадав», – промовляю я напрочуд спокійним голосом. І розумію, що недаремно провів безсонну ніч. Стрес знято, настрій гарний. Кортить зробити комусь подарунок або щонебудь приємне. «У тебе є діти?» – запитував лікаря. «Так, дочка». «Скільки їй?» «16». «Теж мріє бути лікарем?» «Ні, манекенницею». «Так». Я неприємно здивований, але й ніякого роздратування не відчуваю. Знімаю з руки швейцарський годинник Філіп Патек, простягаю лікарю. «Бери, подарунок тобі». Він вражений, дивиться перелякано мені у вічі, але годинник бере. «У мене ще є син від першого шлюбу», – розгублено каже він. «Мене не цікавить твій син», – м'яко спиняє його белькотіння. «Можеш йти». Розділ 52. Київ, 24 лютого 1985 року. Двері відчинила круглолиця дівчина-пампушка у синьому спортивному костюмі. Очі сині-сині, губки товсті і сміхотливі. «А ви до кого?» – запитала. Я постукав черевиками по бетону сходової площадки, струшуючи налиплий сніг. Не поспішаючи витяг з кишені куртки конвертик. «У мене для вас записка від тата». «Для мене? Від тата?» Її губи склалися у посмішку, тільки усмішка вийшла трішки придуркувата. «Вас звати Мира?» – уточнив я про всяк випадок. «А-а-а!» – протягла пампушка та, розвернувшись, махнула рукою у глиб довгого коридору. «Треті двері ліворуч». «Ну і слава Богу», – подумав я, заходячи у комуналку. Мира виявилася симпатичнішою, ніж я очікував. І ніс не горбатий, очі темні, циганські, стан нічогенький, і є за що рукою ухопитися. Прочитавши записку, вона захвилювалася. Запитала про Давида Ісаковича, про його здоров'я та настрій. Потім почала пригощати мене чаєм. Стіни великої кімнати, у якій вона жила з матір'ю, були завішані безліччю фотопортретів у дерев'яних рамках. 2 залізні ліжка були охайно заслані та прикрашені збитими подушками. І телевізор на тумбочці був накритий мережевною серветкою, поверх якої стояла кришталева ваза зі штучними квітками. Усе чистенько та охайно. «Ви любите музику?» – запитала вона. «Дуже. Ми з мамою працюємо у оперному театрі. Якщо хочете, можемо сьогодні туди разом піти. Мені якраз через півгодини на роботу». Я охоче погодився. Під ногами хрускотів сніг. Ми піднімалися з Саксаганського Володимирської вгору. Ішли мовчки. Я на ходу поглядав на її сірі валянки з чорними калошами. А я чомусь думав, що в місті вже валянки не носять. «Я на хвильку в магазин»,
сказала Мира, коли ми піднялися до будинку Морозова. Треба сиру та ковбаси на бутерброди купити, бо коли купувати в буфеті, то дуже дорого виходить. Я кивнув. Мира зникла у гастрономі. Сніг падав на мій ніс. Швидко сутеніло, і по білій сніговій темряві повзли жовті плями автомобільних фар. Вечір наставав о 4:00 пополудні. До оперного 10 хвилин пішки. Тільки що мені робити до 7:00, доки почнеться вистава? Мої роздуми урвала Мира, вигулькнувши з дверей гастроному. До театру війшли зі службового входу. Старий вахтер байдуже пройшовся по мені поглядом та відповів кивком на добрий вечір. Лариса Вадимівна, мама Мири, зустріла мене насторожено, але, прочитавши записку, тепло посміхнулася. Вона стояла над просувальною дошкою, тримаючи міцною рукою важку праску. На дошці блищав смарагдовий оксамит королівського, напевно, костюму. Повітря було просякнуте нафталіном. Праска опустилась на залізну підставку, як пір'їна. Цікаво, вона легко проходить у двері, думав я, дивлячись на могутню крупну жінку у чорній спідниці, шатрі і бордовій блузці з засуканими до ліктя рукавами. «Мирочко, покажи гостеві театр», – промовила вона трішки відсутньо, знову опускаючи очі на записку, затиснуту в лівій руці. Екскурсія по опері закінчилася на самому горищі, куди ми вдерлися приставними дерев'яними драбинами. Напівтемрява раптом відскочила вбік, коли Мира черкнула сірником. Вогник опустився, торкнувся гноту свічки, і перед моїми очима відкрилася потаємна кімната. Журнальний столик з порожніми склянками та горнятками, старий протиснутий диван, обрізок килима на підлозі та старі обдерті афіші, що звисали з дахових дерев'яних перегородок. «Тут актори влаштовують таємні побачення», – прошепотіла Мира, і в її голосі пролунало стільки ніжності й романтики, що я не витримав та потягся до неї. Диван був продавлений, але майже не рипів. Мені було холодно, хоча я стяг з себе лише майку та светр, а з Мири жилетку, кофту, блузку з довжелезною майкою і лівчик щедрого розміру. Валянки так і залишились на ній, правда, калоші вона зняла раніше, у костюмерній. Мої руки ніби тонули в її тілі, яке не чинило ані найменшого спротиву моїм пориванням. Мої руки провалювалися в її м'які груди. Її губи здалися мені також безвільними і м'якими. Лише коли десь поблизу пролунав шум, я відчув її. Вона вперлася ручками в мої плечі та натиснула на них, намагаючись відіпхати мене від себе. «Зачекай!» – шикнув я у відповідь, прискорюючи ритм свого тіла. «Хтось іде!» – її шепіт видихнув на мене знайомий запах м'яти. «Зубний еліксир», – згадав я. Потім, піднявши з обрізка килима одяг та задувши свічку, ми сховалися за якусь перегородку та, тремтячи від холоду, тиснувшись одне до одного, щоб зігрітися, спостерігали, затамувавши подих за побаченням другої пари. Жінка здавалася мені напрочуд гарною. При світлі знову запаленої свічки її профіль збуджував мене більше, ніж м'які теплі груди Мири, які я мов голубку тримав на своїй долоні. Їхнє побачення було доволі коротким і безсловесним, і тільки завдяки цьому ми не застудилися. «Це солісти балету», – з гордістю прошепотіла в цілковитій темряві Мира, коли коханці вже спускалися приставними драбинами. «Ти бачив, як він брав її ззаду?» «Ні», – признався я. Ми повернулись на диван. У повітрі стояв неприємний запах. Я намагався відволіктися від нього, але він доганяв мене навіть тоді, коли я заганяв своє тіло у ритм відбійного молотка. Лише коли опустився на м'яке і податливе тіло Мири, зрозумів, що це був запах поту.
Але тоді це був запах чужого поту, а тепер він змішався із запахом мого. Ну, а балет «Спартак» мені не сподобався. Розділ 53. Київ, березень 2004 року. Чорти б забрали цю зиму. Ні, неправда. Шампанське до сніданку у 5-зірковому швейцарському готелі – це також нинішня зима. Тільки 3 тижні тому. Але зараз, коли снігові цурпалки летять в обличчя, я посилаю все до біса. А коли сиджу в кабінеті, коли секретарка Нілочка приносить тацю із горнятком Мокко, коли повільно натискаю на кнопки телефону Світлани Віленської, у цю мить я думаю, що Бог добряче попрацював над цією зимою. Йому б за таку зиму підвищення або золоту акцію якого-небудь трубопрокатного заводу Велета. «Алло, ти де?» – запитую я Світлану. «У машині, їду в салон». «Будеш гарною?» «А що, вчора не була?» Я сміюсь. Як не вмів я раніше розмовляти з жінками, так і не навчився досі. Єдина відмінність – зараз мені через це не соромно. Хоча вчора вранці, коли ми разом прокинулись, у мене вдома Світлана примудрилася мене збентежити. «Ти знаєш, а ми ж досі не розмовляли одне про одного», – промовила здивовано, ніби ця думка прийшла в її розумну голівку раптово. «Так», – лише зумів я витиснути з себе. Потім 5 хвилин мовчав, шукав пояснення. «Напевно, ми були зайняті, ми піклувались про Дмитра і Валю», – пропустив я. «Це теж?» – кивнула вона. «А я спочатку думала, що тебе Валя цікавить, а не я». «Ну що ти? Звичайно, ти», – визнав я і зрозумів, що цієї миті сам себе зрадив. Та вона не звернула уваги на мої слова. Підвелася, підійшла до вікна, відсмикнула гардину. Стояла красиво, нерухомо, її тіло ніби саме просилося до рук. Своєю красою в мої руки. Кортіло взяти її за стан, підняти акуратно над собою і показати всьому світові, похвалитися. Вона раптом обернулася, подивилася на мене задумливо. «Здається, в мене буде дитина», – промовила вона неголосно. «У тебе?» – запитав я. Вона помацала правою рукою ліву грудь, піднесла її, розвернувши акуратним рожевим соском угору, придивилася до соска. Я уявив її такою ж оголеною, але з немовлям на руках. Вийшло гарно. «У тебе ще не було дітей?» – запитав я. «Не було», – кивнула вона. «А як справи з медом?» Вона кинула на мене здивований погляд. Я й сам відчув, наскільки по-дурному було поставлено запитання. Мене підвело підсвідоме бажання змінити тему розмови. «Мед? Мед я ще в січні допродала. Зараз канікули?» «Римські канікули», – промовив я, посміхаючись. «Ти хочеш у Рим?» Вона заперечно хитнула головою. «Я ще не знаю, чого хочу», – прошепотіла вона. «Треба купити їй дорогий подарунок», – подумав я у відповідь на її шепіт. Розділ 54. Київ, липень 2015 року. Коли спиш один на по-королівськи широкому ліжку, сниться одне й те й саме. Сниться, що спиш удвох. Та й не спиш, а крутишся, перекидаєш і перекидаєшся. І краще б нічого не снилося, тому що фінал таких снів одноманітний і сумний. Скільки не запліднює кулак чи простирадло, тебе від того не побільшає. Ти не повеселішаєш і не станеш щасливішим. У невиразні, неприємні думки поповзуть повільно до потилиці, як гусінь, що впала з яблуні,
І будеш ти їх думати, будеш уявляти собі якихось жінок, державних хатніх робітниць, які знімають із ліжка ці простирадла. А потім закортить випити коньяку, щоб збитися з думки, щоб не уявляти собі далі. Ну і що з того, що ти президент? Ти ж від цього не став імпотентом, батьківщина не замінила тобі жінки. Обережний, але наполегливий стукіт у двері спальні потрапив у мій сон. Розплющуючи очі, я провів долонею по простирадлу під ковдрою. Сухе. Значить, приснилося. «Пане президенте!» Шепіт помічника пролітає метеликом у щілину напіввідчинених дверей. «Прокиньтесь!» «Що таке?» «Міністр внутрішніх справ чекає. Генерал Філін. Хвилюється. НС. Дай йому кави». Накидаю халат. Стою кілька секунд над ліжком, і думки мої знову ж таки вже без усілякого там сну перемикаються на вічну тему. Підводжу очі і дивлюсь на стіни спальні. Десь там, за стіною, на якій висить лісовий пейзаж роботи Шишкіна, спить ця, як її, Майя Войцехівська. Виходжу у вітальню, зупиняюся біля вікна. За моєї спини долинає покашлювання міліцейського міністра. У нього постійний бронхіт, палить, як труба крематорію. «Ну?» – я впираюся поглядом прямо йому у вічі. «Пане президенте, навіть не знаю, як доповісти. Викрадено високих урядовців Запорізької держадміністрації. Наперед запланована акція. Але кому це потрібно? Ну, коли б один-двоє, то відразу 13 чоловік. Та й одна з вікна вистрибнула на смерть. Хто? Калиновська. Замис фінансів. Далі. Я вже наказав відправити найкращу бригаду слідчих. Місто блокували, але ніяких слідів. Добре, триматимеш мене в курсі. Наступна доповідь о 8 ранку. Ви маєте залізні нерви, каже міністр і йде. У мене все залізне, думаю я, вже не приховуючи усмішки. Спати я вже більше не хочу. Помічник нерухомо, як стовп, стоїть у прорізі подвійних дверей, що ведуть у коридор. «Машину», – кажу йому я, – «тільки простішу, і холодного шампанського». Через півгодини чорна Ауді з сонним водієм підвозить мене до центрального входу в нічний клуб «Ікс». Охорона клубу зробила спробу підійти до машини, але непоказні люди з іншої, моєї охорони, швидко їх зупинили. І я міг спостерігати за втомленими гарними і просто вольовими обличчями відвідувачів, які розходились. Я дивився, пив холодне мускатне ігристе з Нового світу і думав про прийдешні покоління. О 6 ранку у віконце машини постукали. Я був готовий послати Колю Львовича дуже далеко, але це був не він. Це був генерал Світлов. «Наші підопічні перетнули українсько-російський кордон», – сказав він. «Для них збудовано санаторій в Уральських горах». «Сідай». Я опустив долоню на м'яку чорну шкіру заднього сидіння поруч з собою. «Відсвяткуємо?» Світлов втомлено кивнув. Його простий трудовий кивок був дуже доречним. Жодне слово не змогло б його замінити. Світлов не любив шампанського. Я це знав і вирішив зважити. «Скажи, Валеро, ти коли-небудь любив по-справжньому?» Запитав я, вже коли ми обоє тримали чарки з Хенессі в руках. «Жінку? Так. Хотів, вона не дозволила». «Дурепа», – вирвалось з мене. «Вибач, звичайно». «Та ні», – напрочуд спокійно промовив Світлов. «Ви, пане президенте, справді маєте рацію. Дурепа. Адже жінка кохає дуже рідко, частіше вибирає з тих, хто любить її. Тоді до неї залицявся один бізнесмен. Він був вищим за мене на 1,5 голови. Його вбив рекет». Я покивав. Ми випили.
Ти коли-небудь одружишся? Запитав я. Я одружений, маю 2 дорослих дітей, але це всього лише сімейний стан. Я був потішений. Світлов би цього не зрозумів, але те, що він розмовляв зі мною на рівних, мене не тільки заспокоювало, а й рівняло з людьми, твердо впевненими у правоті своїх поглядів, симпатії й думок. У собі цієї ночі, а потім і вранці, я не був упевнений. Я переховувався за тонованим склом автомобіля. Я був інкогніто. Я уникав красивої незнайомості життя. Розділ 55. Київ, 27 лютого 1985 року. Крижаний вітер опікав обличчя, я вже й не знаю, як і чим від нього захиститись. Шапка-вушанка з фарбованого кролика була насунута на брови, її вуха я вже давно зав'язав під підборіддям. Шию замотав мохеровим колючим шарфом та комір на кожусі з овечої шкури підняв. Але тепліше мені не ставало. Труханів острів, до якого я наближався пішохідним мостом, ніби відштовхував мене, намагався зупинити. Але я думав про старого, про те, що він там один у своїй землянці, про те, що в нього могли закінчитися дрова. Я, звичайно, ніяких дров йому не ніс. У спортивній сумці, що теліпалася на плечі, якась там їжа та 2 пляшки портвейну. Сумка була важкою, але крижаний вітер легко підіймав її, пхав за спину. Їжу старому купила Мира, і саме вона попросила до нього піти. Саме ти відмовилася, і зараз я дуже добре її розумів. Але я був упертішим за цей крижаний вітер, і чим більше опирався він мені, тим більше опирався я йому. Потім мої чоботи в'язнули у глибокому снігові, але й це мене не спиняло. Ранні зимові сутінки згущалися, небо нахилялося дедалі нижче і нижче. Нахилялося, наче п'яний богатир, нездатний більше стояти на ногах. І звалилось воно всією своєю темрявою швидко за лічені хвилини. Але я вже бачив землянку старого. Я бачив за її маленьким віконечком вогник свічки. «Ну, ти все одно, як Павлик Морозов», – радісним вигуком зустрів мене старий. «Чому?» – здивувався я. «Він же ж батька зрадив». «Ну, тоді не Морозов, Володя Дубінін. Герой, словом. У таку негоду сюди прийшов. Я тобі віддячу». Він поліз у тумбочку, дістав почату пляшку московської. Я тим часом виклав з сумки продукти та свій портвейн. «Яке панство!» – розвів руками Давид Ісакович. «Що за нагода, юначе? Ви одружуєтесь?» «Ні, це Мира передала». «Добра в мене дочка», – я кивнув, згадуючи оперний театр. «Добре», – повторив він. «Але ти краще з нею не одружуйся». «Чому?» «Потовстієш, станеш лінивим і в кращому випадку станеш таким собі середнім кравцем». Вона вся в маму, їй не зрозуміти, що чоловіча душа завжди в польоті. Жінка – аеродром, чоловік – планер. Вона повинна чекати на нього, але не забороняти йому літати. Розумієш? «Так, і куди ви літали?» – поцікавився я. «Це я образно. Я літав до інших жінок. На їй одній хочеться щастя. А взагалі-то... Ні, ти послухай». І він раптом замовк, підняв на рівень моїх очей вказівний палець. За вікном вила справжня хуга. «От», – багатозначно видихнув старий, – «це і є найнельотніша погода. Час зміцнення сім'ї перед весною. Але це все так, у минулому. Настає час інших цінностей. І тоді вже шукаєш не красунь з накрученими на бігуді кучериками, а однодумців,
соратників. Знаєш, за кілька днів до мене прийдуть друзі. І ти приходь, дізнаєшся, що не про все пише газета «Правда». Є й інше життя. Розділ 56. Київ. Березень 2004 року. Я 2 дні готувався до цієї розмови. До розмови одне про одного. Та, незважаючи на це, в мене не було до Світлани ніяких запитань. Зате 2 дні я уявляв собі, які в неї питання можуть виникнути до мене. Про моє життя, про мої думки, про моїх родичів і друзів. Я ставив їх сам собі від її імені і повільно підбирав відповіді, визначаючи, наскільки повними і правдивими вони мають бути. Ні, я не збирався брехати. Смішно людині в моєму віці і при моєму статусі вигадувати нові версії замість старих. Але таким самим смішним було і моє хвилююче очікування сьогоднішнього вечора. Ці роздуми відволікали від служби, і щоб не наробити яких-небудь дурниць, я попросив Нілочку відкласти призначені зустрічі з нашими білими і сірими бізнесменами на наступний тиждень. А під кінець робочого дня я попросив секретарку приготувати 2 горнятка кави і скласти мені компанію. Вона залетіла ще легшою ходою, ніж завжди. Ми сілися за приставний столик для відвідувачів одне напроти одного. Убрана у костюм строгого крою, але грайливого зеленкавого кольору, що складався з облягаючої спіднички до колін і приталеного жакетика, під яким виднілася біленька блузка. Ніла була схожа на невпевнену в собі старлетку. Хоча невпевненість у собі вона, напевне, грала. Інакше не змогла б вона так легко, з чарівною посмішкою нафарбованих рожевою помадою губок, відправляти подалі всіх тих відвідувачів, яких я не хотів бачити. «Ой, я забула про цукор», – вигукнула вона, дивлячись у своє горнятко. Схопилась легко, майже безшумно, вибігла. «Адже вам одну?» Її рука з ложечкою цукру зависнула над моїм горнятком. «Трішки менше», – сказав я. Вона струсила верхівку цукорної гірки назад до цукорниці, решту висипала в мою каву і розмішала. «Як ти гадаєш, що можна подарувати гарній жінці?» – запитав я. Нілочка замислилась, приховавши на личку посмішку. «У вас із нею близькі стосунки?» Дивно, але я не відчув у цьому запитанні спроби утрутитися в моє приватне життя. «Так». «А коньяк ви маєте?» «Вона не п'є коньяку». «Ні, не для неї». Збентежилася Ніла. «Зараз до кави. У мене є, але звичайний». Я витягнув пляшку Хеннесі і бокали для коньяку. Налив. Ніла пригубила, подивилась на годинник. «А ви ж сьогодні більше нікого не чекаєте?» «Ти ж усіх перенесла». «Так, звичайно, як ви сказали. Я зараз». Вона знову вийшла. Я чергував смак коньяку зі смаком кави. Думав про Світлану. Навколо розливалась незвична для міністерства тиша. І я забув, що перебуваю на службі, на нудній службі, зміст якої полягає у наданні паперам різної швидкості. Немов у комп'ютерній грі я якісь папери пересовував, і вони потрапляли, мов більярдні кулі, до лузи на останній затверджувальний підпис до мого шефа. Інші випадково губилися, зникали назавжди, але в невідомому напрямі. Знайти їх було неможливо. Та їх і не шукали. Ця служба була нудною і вигідною. Мені добре платили за моє нудьгування за справжнім життям. Ніла знову з'явилася у кабінеті. Я тільки помітив, що з її ніжок зникли колготи. «Найкращий подарунок для коханої жінки – це білизна», – прошепотіла вона. Потім грайливо обернулася, ніби перевіряючи, чи немає часом випадкових свідків, і скинула свій костюмчик,
залишившись у дійсно гарній білизні червоного кольору. Ця білизна робила її напрочуд спокусливою. Я схопився за свій коньячний бокал, як за рятувальний круг. А вона повернулася боком, вигнулася, відкинувши своє недовге каштанове волосся назад. Потім повернулася до мене спиною і нахилилася, торкнулась кінчиками пальців підлоги. Знову повернулась обличчям до мене. «Гарна?» – вона запитала, вказуючи поглядом на свої трусики. «Так», – видихнув я неголосно та озирнувся по сторонам. «Ти хоч двері зачинила?» «Звичайно», – прошепотіла вона. «Я хотіла вам дещо розповісти». «Розповідай». «У мене про вас розпитували». «Хто?» «Догмазов з якимись двома». «І що ж їх цікавило? Чи не приходять до вас жінки? Чи не зачиняєтеся ви тут із кимсь? Чи не багато п'єте? Які у вас звички, які журнали ви читаєте, з ким просите не з'єднувати, кого приймаєте без попереднього запису? Я думаю, що ви незабаром звідси підете». «Ти гадаєш?» Вона кивнула, і на її личку з'явилася щира турбота. «Я боюся, що вони під вас копають». «А чому ти боїшся?» «Мені з вами добре, ви вічливий, ніколи не кричите, не примушуєте нічого такого робити». «А інші примушують?» «Іван Семенович, який був перед вами, примушував майже щовечора». Мені раптом стало шкода Нілочку. Вона така тендітна, беззахисна в цих червоних трусиках і лівчику. Чому вона роздяглася? Ах, дійсно, я ж запитав її про подарунок для коханої жінки. «Можна мені ще коньяку?» Я налив їй. Вона присіла за стіл, на її зелених оченятах заблищали сльози. «А що з тобою?» Моя рука потяглася до її голівки, я погладив її волосся. «Ви подаруєте їй гарну білизну», – схлипуючи, сказала вона, бокал з коньяком тремтів у її руці. «А я собі сама купую. Ви знаєте, яка в мене зарплатня?» Я заперечливо хитнув головою. Мене не цікавила чужа зарплатня. 200 гривень. «Що?» – вирвалося в мене. «І ти живеш на 200 гривень?» Вона заперечливо захитала головою. «Ні, я ж бо живу з батьками, вони допомагають». «З батьками?» – здивувався я. Нілочка кивнула, і у її очах з'явився ніжний жаль до самої себе. Я підвівся, відчинив шухляду свого стола. Взяв навмання один із заклеєних конвертів. Пальцями промацав його щільність. Кілька тисяч доларів там, напевно, було. Витяг, простяг їй. «Візьми, купи собі, що забажаєш, і вважай це моїм подарунком». «А ви її дуже кохаєте?» – запитала вона раптом. «Напевно», – відповів я, не бажаючи її засмучувати. «Я вам завжди буду про все розповідати», – пообіцяла вона і пригубила коньяк. «Якщо ви будете добре до мене ставитися. У мене також є все для щастя». При цьому вона скинула лівчик і поглянула згори вниз на свої невеликі, але пружні груди. Тільки щастя немає. Розділ 57. Львівська область. Старий Самбір. Серпень 2015 року. Я, стаючи громадянином України, клянусь щиро любити свою вітчизну, захищати її суспільні та політичні інтереси, докладати усіх зусиль, щоб моя країна розвивалась і міцніла, щоб повага до неї в усьому світі зростала, щоб авторитет України невпинно ріс. Я обіцяю виконувати всі свої обов'язки громадянина, чесно сплачувати податки. Незважаючи на святкове оздоблення собору і чудову акустику, щось у цій церемонії здавалось мені штучним.
І навіть не те, що всі нелегали з Індії, Бангладеш, Афганістану, які застрягли в країні, старанно читали вголос клятву громадянина. Деякі з них були навмисно зодягнуті у вишивані сорочки, підкреслюючи свою повагу до країни, через імовірну безвихідь ситуації, що приймала їх у свої громадяни. Тут і церковна громада заспівала псалми, і батюшка у святковому вбранні щось забубнив баритоном. І чиновник Львівської обладміністрації вийшов наперед зі своєю секретаркою, яка тримала у руці пачку новеньких паспортів. «Ахмед Захір Шах», – прошитав з першого узятого в секретарки паспорта урядовець, та провів поглядом по всіх Ахмедах, вишикованих у довгу шеренгу. А вручення паспортів нагадало мені вручення атестатів зрілості в радянській школі. «Миколо», – гукнув я неголосно до віце-прем'єра, який вмовив мене прилетіти на цю церемонію. «Слухаю, пане президенте». «Хто писав слова?» «Співак наш, Василь Казанський, народний артист України». «А тобі не здається, що в нас багато хто займається не своїми справами? Чому співак повинен писати текст державної клятви?» «Бо він справжній патріот і дуже хотів зробити свій внесок». «Зачекай, Миколо, патріот – це професія?» «Ні». «Поклик?» «Ні». «Це стан душі, це коли людина вболіва...» «Годі, щоб цей текст звучав сьогодні вперше і востаннє. Зрозумів? Або пиши сам, або знайди патріота серед письменників». Віце-прем'єр важко зітхнув, але залишився стояти поруч. А я перевів погляд на палаючі букети тоненьких свічечок. Аромат воску приємно пестив ніздрі. Церковний спів линув під купол храму і звідти опускався невагомим золотим дощем. Я знову повернувся до віце-прем'єра. А архієпископ не проти того, щоб видавати у храмі паспорти іновірцям. Вони прийняли хрещення, це ж була одна з умов українського громадянства. А які там ще були умови? Складання іспитів з української мови і написання українською своєї біографії. А хто підписував цей указ? Ви. Я відправляв його вам, а мені вже повернули з підписом. Передаси його мені почитати. Один з нас на час його підписання був хворий. Це ж ви, щиро вирвалося у віце-прем'єра, ви ж хворіли. А урядовець продовжував викликати до себе найновіших українців. Вони підходили, смиренно схиливши голову, як і має бути у церкві, брали паспорти і поверталися у стрій. «Нашого полку прибуло», – подумав я і зітхнув. І відчув у грудях якусь незручність, ніби моєму серцю стало в грудях тіснувато. Вже виходячи на двір, побачив хижі об'єктиви 3 кінокамер. Усі головні канали країни сьогодні ж увечері пустять все це у ефір. Чим це пахне? Свіже, підігріте втомленим літнім сонцем повітря, ніжно по-жіночому торкнулося мого обличчя. В мене не було жодного бажання думати про цю церемонію, про її трансляцію на Першому національному та про реакцію, яка, напевне, не примусить себе чекати. Український православний Ахмед Захір Шах з цього у кращому випадку не зле посміються. Гірше буде, коли цей указ вирине у якій-небудь газетці, як постріл стартового пістолета. Стріляти ж гарантовано будуть у мене. Розділ 58. Київ, 1 березня 1985 року. Вранці мама повезла брата Дмитра до ще одного професора-психіатра. А я вдяг білу сорочку, випрасувані штани, теплий светр. А далі вже кутався, як тільки міг, аби противитись морозу, бо лютнева погода поступово перейшла в березневу, не загубивши дорогою жодного градуса Цельсія.
Я знав, що є люди, яким хочеться жити по-іншому, які не схвалюють і не вітають політику партії. Я чував, що вони збираються ночами на кухнях і розповідають політичні анекдоти. Мені навіть доводилось чути ці анекдоти, але особливо смішними вони мені не здавалися. Але уявити собі, що старий, котрий у землянці не має навіть кухні, теж один з них, я не міг. Одначе мені було цікаво, і я знову рушив на Труханів до Давида Ісаковича. Вітру не було. Міст стояв нерухомо, вкритий сніговою кіркою, котра тріщала під ногами. Цей міст завжди викликав у мене подив і повагу своєю зимовою самотою. От і зараз я дивився під ноги, намагаючись побачити свіжі сліди. Але кірка була суцільною. Може, на цей острів можна потрапити іншим таємним шляхом. І саме іншим шляхом прийдуть туди до Давида Ісаковича люди на якусь зустріч. Люди дійсно прийшли іншим шляхом і раніше за мене. У землянці було тепліше, ніж завжди, а на столі замість портвейну стояло 3 пляшки кефіру. На ліжку старого сидів бородатий чолов'яга, поважний з виду, з крупним носом. Він не був старий роками, але помітно напускав на себе зайву серйозність. На табуретці праворуч, закинувши ногу на ногу, влаштувався худорлявий чоловік з орлиним носом та з уже назначеною лисиною. Навіть синій шерстяний спортивний костюм з білими лампасами не міг приховати того факту, що ніякого відношення до спорту цей чоловік не мав. Третій гість був невисокий та кругленький, з усміхненим обличчям, з рум'янцем на щоках. «Це Сергій», – відрекомендував мене старий, – «я вам про нього розповідав». «Отець Василій», – Давид Ісакович указав з повагою на бородатого. Інших відрекомендував простіше – Ілля та Федір. Я присів на табуретку та налаштувався слухати якусь розумну бесіду. Але замість цього Давид Ісакович витяг з-під ліжка пачку вафельних рушників і охайно поклав її поруч із кефіром. «Ну, з Богом!» – пробасив отець Василій і почав роздягатись. Інші вчинили так само. «Ну, а ти чого?» – запитав мене старий. «А чого це?» – я кивнув на майже голу компанію. У моєму мозку заметушився острах. Мені уявилося, що зараз наді мною відбудеться чоловіче зґвалтування, про які мені час від часу доводилося чути. «Давай, давай!» – квапив мене старий. «Треба поспішати». «Куди?» «До ополонки. Я її вранці прочистив. Якщо знову затягне кригою, подряпаємося». «А-а-а!» – подумки видихнув я з полегшенням. «Виходить, моржі, а не гомики». І ми пішли снігом босоніж один за одним, тримаючи в руках рушники. Я йшов останнім і з дивним відчуттям дивився на біліючі, тремтячі при ходьбі чоловічі зади. Мені вони видалися напрочуд вразливими. І таким самим здавався я сам собі. Разом з холодом у мене закрався інший страх – страх перед холодною водою. «Хрещення на п'яну голову не приймають», – сказав мені отець Василій на краю ополонки. Сказав і легенько штовхнув рукою. І полетів я в обпікаючий холод. Іскри води замиготіли перед очима, вп'ялися у шкіру. Я почав колотити руками по місиву з води та льоду, озирнувся. Зустрівся поглядом зі старим, який стояв голою синюватою мумією на краю ополонки. «Під воду не пірнай, бо течією занесе під кригу», – сказав він. А я вже дерся нагору, залазив на кригу, намагався віджатися, але крига тріскала, дряпаючи мені руки. І вже коли вибрався, я нарешті побачив глибоко подряпану на правому лікті. Старий подав мені рушника, моє тіло, натерте наждачно-вафельним рушником, почервоніло. Але відчуття холоду поступово минуло. Натомість у тілі виникла кволість,
а в голові байдужність. Отець Василій повісив мені на шию срібний хрестик. «Спасіння твоє було дивом Господнім», – сказав він, кинувши погляд на старого. «А тепер ти й сам став рабом Божим. Нехай благословляє тебе Господь». Занурились потім в ополонку й інші. Причому найдовше бовтався у воді старий. Кректав, охав, ахав. «Мені це корисно», – промовляв він. «Мені це як помідорам консервація. Продовжує життя». Мої підозри на початок здорового способу життя не виправдались. Повернувшись у землянку, першим ділом усі випили по чарці горілки за славу Господню. Давид Ісакович запив горілку кефіром, а інші не запивали. «Ви зараз будете розмовляти про політику?» – запитав я за столом. На мене здивовано подивились. «Про політику нехай розмовляють земляні хробаки», – промовив отець Василій. «Ми будемо розмовляти про життя, бо життя – це любов». Розділ 59. Київ, березень 2004 року. Усю ніч під моїм вікном вили коти. Може, якби це були собаки, їхнє виття не дало б мені виспатися. Але котячий спів просто навіював у мою дрімоту конкретні думки. І я легко, ніби ненавмисно, відгонив ці думки з одного краю своєї підсвідомості на інший. А вранці, коли моя італійська кавоварка зашипіла, оприскуючи у кухонне повітря аромат арабіки, зателефонувала Світлана. «У мене новини», – дуже серйозно промовила вона. Я приготувався до ділової розмови, гадаючи, що вона матиме пряме відношення до подальшої сплати рахунків зі швейцарської лікарні для Дмитра та Валі. Я ходила на УСД. Вона витримала паузу. Достатньо, щоб я повністю перекинувся на її новини, які, здається, тепер ставали і моїми новинами. У мене двійня. Вона знову сказала «у мене». Я скривив губи. Невже їй так подобається підкреслювати свою незалежність від мене? Чи незалежність цієї двійні від мене? «Вітаю», – прошепотів я у слухавку. «Відсвяткуємо?» Це ще не все. Її голос прошелестів м'яким шовком. «Валя також чекає дитину». «Хто?» «Дмитро і Валя. Твій брат і моя сестра». «Ввечері о 7:00 підійде?» У моєму роті раптом пересохло, і я перейшов на шепіт. «У дежавю». Вона погодилася. Надвечір закрапав дощик, і бруківка перед оперним театром заблищала чорним перламутром мокрих камінців. Водія я відпустив додому. Мені завжди було неприємно усвідомлювати, що поки я десь отримую задоволення, він сидить у машині і в кращому випадку читає Дарію Донцову. Звичайно, написані правила зобов'язують водіїв службових БМВ і Мерсів кататися за принципом «куди пошлють» і чекати під рестораном чи клубом хоч до ранку. Та що мені до неписаних правил? Я виконую з них лише ті, які мене влаштовують. «Вона тобі дзвонила?» – запитав я, присівши за столик і замість привітання поцілувавши Світлану в губи. «Так, і знаєш, у нас однаковий термін вагітності». «Значить», – посміхнувся я, – «значить, ти і вона понесли в одну і ту ж ніч і ніч після весілля». Світлана кивнула. Офіціант приніс пляшку моет і 2 келихи. Мій настрій миттєво покращився. Коли Світлана сама, прийшовши трішки раніше, вирішила, що ми будемо пити, то побоюватись її кепського настрою не потрібно. «У тебе чудове намисто». Я звернув увагу на її намисто, на бордову ковтину,
на каблучку з маленьким діамантом на середньому пальці правої руки. Світлана завжди вдягалася залежно від свого настрою. Сьогодні вона любила себе і світ. Я витяг із кишені піджака маленький згорток у яскравій подарунковій упаковці. Ще раз здивувався, наскільки ефемерна і невагома нинішня модна жіноча білизна. Ці трусики смарагдового кольору справді важили менше, ніж пакувальний папір. Це тобі. Вона взяла невагомий прямокутничок на долоню. Хитро посміхнулася, напевно, здогадалася, сховала в сумочку, підняла келих. За тебе і за двійнят, неголосно проспівав я, піднявши свого келиха назустріч її келиху. Брют виявився занадто вишуканим на смак. Це був саме той випадок, коли принаймні пляшка шампанського повністю відповідала нагоді нашої зустрічі. А от що ж до смаку – ні. Мій смак не був настільки аристократичним, хоч я й навчився дурити всіх і самого себе, поїдаючи дорогий вишуканий харч і попиваючи такі ж напої із напускним виразом надзвичайного задоволення на обличчі. «Пробач за банальне запитання», – Світлана вперлась у мене поглядом. «Ти не нащадок письменника Буніна?» Я посміхнувся. «Ні, це прізвище дав батькові директор дитячого будинку в Сибіру. Батько потрапив у поїзді під бомбардування, їх евакуйовували. Батьки загинули, документів ніхто не шукав. Нічийного, безіменного хлопчака відправили в дитячий будинок, а там директором був колишній учитель літератури. У батька серед друзів у дитячому будинку були і Горький, і Островський. Гарна історія, задумлива посмішка додала Світланиному погляду доброти. У мене багато гарних історій, кивнув я. А от найгарніша, мабуть, нещодавно у Лейкербаді. Моя рука, постукуючи пальцями, дотяглася до її руки. Наші пальці зустрілися. «Приїжджай до мене». Я нахилив голову і спробував зробити свій погляд покірливим та благаючим. «Давай трішки почекаємо». Світлана забрала свою руку та знову підняла келих. «По тобі не видно, що ти любиш дітей», – сказала вона. «А по тобі не видно, що ти любиш мед. Та й по мені багато чого не видно. Але дітей я люблю. Давай вип'ємо за Валю і Дмитра». Вона на мить опустила погляд на відбиток губної помади на краєчку келиха. Мені здається, тільки вони можуть бути по-справжньому щасливими. Коли ми вийшли на двір, дощ уже закінчився. Було вже зовсім темно. Повз нас миготіли жовті фари машин. Я підняв руку, і одна пара фар, як вірний пес, спинилася саме перед нами. «Ой, я забула парасольку», – вигукнула Світлана, коли машина вже під'їжджала до мого будинку. Я витяг мобільний і, дізнавшись через 09 номер ресторану, зателефонував і попросив знайти парасольку і залишити її у гардеробі. Парасольку знайшли відразу, і ця дріб'язкова удача лише додала Світлані доброго настрою. Розділ 60. Київ, 1 вересня 2015 року. «Це ви добре сказали», – тараторить Коля Львович. «Учитись, учитись і учитись». «Це не я, це Ленін сказав». «Яка різниця? Про Леніна давно забули. Зате сьогодні всі школярі України думатимуть лише про навчання». Ми з головою моєї адміністрації повертаємося з свята першого дзвоника. Школа якраз навпроти мого будинку, на розі Володимирської Десятинної. Телекамери вели пряму трансляцію, а я сказав кілька слів, взяв у руку дзвоник на палиці і покалатав. Тепер на Банкову. «Що там зараз?» – запитую Коля Львовича. «Доповідь Філіна про обстановку в країні.
в тому числі і у справі Запорізької обладміністрації. Що, ще не знайшли? Запитую, ледве стримуючи посмішку. Ні. Обличчя Колі Львовича відразу стає темно заклопотаним. Усе перерили, всі обласні водойоми перевірили. Добре, далі. О 14:00 медогляд і масаж. О 15:40 зустріч із солісткою Національної опери. Потім закрите засідання Кабміну. Далі їдемо мовчки. Сьогодні знову, напевно, прибіжить начальник охорони, полковник Потапенко, і буде стогнати. Чому виїжджали без кортежу, без мотоциклістів? Та й хер з ним. Мене зараз турбує лише одне. Як би міністра внутрішніх справ Філіна примусити докладати про обстановку в країні в дуже стислій формі і без доповідного перелічування успіхів у боротьбі з корупцією в лавах міліцейського міністерства. Ці цифри починають мене вже дратувати. 80 343 працівників звільнено, 35 тисяч притягнуто до адміністративної кримінальної відповідальності. Скільки ж там працює, якщо 115 тисяч можна спокійно викинути з міліції, і вона, міліція, ще здатна щось зробити? І скільки у нас місця у зонах? Це також гарне запитання. Я поставлю його Філіну. Генерал Філін, як виявляється, чекає вже півгодини. Побачивши мене, він робить особливу стійку, ніби по його хребті пропускають високу напругу. Цією особливою натягнутою стійкою все тіло вітає мене. «Сідай», – я киваю йому на знаменитий диван майора Мельниченка. Я знаю, що він не сяде. Військові і міліцейські чини бояться цього дивана. Навіть не знаю, чого у цьому страхові більше – забобонності чи побоювань каверзи з мого боку. Вони завжди сідають у крісло, яке стоїть біля дивана. Туди ж у напрямку крісла генерал Філін розвертає свій тил, щоб можна було без особливо зайвих рухів і розворотів опустити його на бежевий м'який і пружний оксамит. «Ну, що там у нас?» – підбадьорюю я генерала. «По Запорізькій обладміністрації нічого», – він розводить руками. «Кримінальний світ тут ні до чого. Злодії в законі на наше прохання самі все прочісували. Можливо, замішані гастролери, яка-небудь спецкоманда, але жодних слідів». «Ти ба», – міркую я, – «про спецкоманду здогадався. Не дурень». «Добре, продовжуйте», – киваю я. «Основні сили туди, на Запоріжжя». «Та там і так працює вже 200 слідчих і оперів». За винятком запорізької загадки, обстановка в країні нормальна, звичайна. 37 смертей на виробництві, 18 отруєнь зі смертельним кінцем, контрафактною горілкою, 3 вбивства на замовлення і 13 побутових. А боротьба з корупцією в лавах, я торкаюсь його улюбленої теми, він просто розцвітає. Розповідає про арешт 2 генералів і 3 полковників, про розкриття групи міліціонерів, які займалися рекетом на одеському речовому ринку. «Добре, досить», – піднімаю долоню, і він відразу ж замовкає. «Тут, Микола, віце-прем'єр з гуманітарки, хотів з тобою дещо обговорити. Знайди для нього 20 хвилин, добре?» «Звичайно». Щойно зачинилися за генералом двері, я викликаю помічника. «Слухай», – кажу йому я, – «тільки слухай уважно. Я хочу піцу з креветками і моцарелою. У чому хочеш принеси, але щоб тут її ніхто не бачив. Зрозумів? У тебе 20 хвилин». Він вилітає з кабінету. Я присідаю на диван майора Мельниченка і розгойдуюсь на ньому праворуч-ліворуч, як Іван-Покиван. У мене якийсь дивно грайливий настрій, ніби я сам ще школяр
і щойно втік зі свята першого дзвоника. Піцу помічник приніс у мішку з-під спецпошти. Аж півгодини я насолоджувався тишею. Просто наказав Колі Львовичу нікого до мене не впускати, а сам сидів на знаменитому дивані та їв піцу. І навіть жодного разу не здивувався раптовості цього бажання. Не робив спроби пригадати. А коли це я востаннє їв піцу з таким задоволенням? Дивно. Медогляд пройшов досить швидко. Лікар сказав, що ластовиння не прогресує і що шкіра, судячи з аналізів, здорова. Послухавши серце, він лише задоволено кивнув. Тож візит молоденької китайської масажистки на тлі медичного огляду мав вигляд свята активного відпочинку. Масаж вона мені робила в окремій кімнаті на цьому ж другому поверсі. Робила з жорстокою ніжністю, яка проникала всередину тіла. Мене дивувало, якими гострими здавались її долоні для моєї шкіри. І запах мигдалевого масла змішався з її запахом. Хвилин зо 20 вона заряджала моє тіло фізичною енергією. Якоїсь миті я зрозумів, що зарядка скінчилася. Ще трішки, і мені від зайвої бадьорості зірве дах. «Годі», – суворо сказав я, лежачи на животі і розвернувши голову до масажистки. «Бухао?» – перелякано запитала вона. «Хао-хао», – заспокоїв я китаянку. Власне, цих двох головних китайських слів навчив мене лікар. Бухао означає «погано», а хао – «добре». Вона ще обтерла моє спітніле тіло спеціальним гарячим рушником, просякнутим трав'яними есенціями, вклонилась і вийшла. Годинник показував 15:30. Ще 10 хвилин, і на мене чекатиме жінка, солістка Національної опери. Ми будемо з нею розмовляти, цікаво про що. І нашу милу бесіду зніме оператор для Першого національного. Президент повинен цікавитися мистецтвом. Нікуди діватися, навіть якщо він терпіти не може ні опери, ні балету. Розділ 61. Київ, березень 1985 року. Півдня я вештався замерзлим подолом. То зайду в Бахус погрітися склянкою, то в кафе на Братській. Настрій був не дуже, хотілося пригод. Випадкове знайомство з якою-небудь простенькою дівчиною теж згодилося б. Для непростенької мені бракувало коштів. Що таке п'ятірка? Звичайно, і 5 карбованців можна було б розтягти навіть на 5 днів, але від цього не було б ніякого задоволення. Що таке морквяні котлети за ціною 12 копійок за штуку в дієтичній їдальні на Леніна? Я вже знав, але мене завжди тягло до м'яса, до м'ясних котлет. А де починалося м'ясо, там закінчувалися гроші, принаймні мої. Випрошувати гроші в матері також остогидло. Звичайно, якби пішов учитись, тоді б і особливо випрошувати не знадобилося. Сама би давала. Плюс стипендія. Але куди? Адже треба вибрати таке, щоб і професія майбутня не була нудною, та й учитись, щоб не було важко. Хоча у нас головне освіта, а працювати потім можна і не за фахом. Он мама за фахом, смішно сказати, токар, а працює начальником відділу постачання величезного заводу. Але це, в принципі, називається кар'єрним зростанням. Мені таке не загрожує. Я виходжу на нижній вал, руки у кишенях шуби зі штучного футра. На голові каптур. Мотузки каптура я настільки міцно стягнув, що збоку мене легко сприйняти за ескімоса. Обличчя зменшилося до розмірів великого яблука і вузькі очі. Тут неподалік є пункт прийому макулатури. Там працює приймальником Рудий Сеня,
Він живе в сусідньому будинку, тож, коли нап'ється, жінці доводиться недалеко його тягти. Жінка в нього міцна, на півголови вище за Сеню, удвоє охватніша, хоча товстою я її не назвав би. Радше Сеню можна назвати худорлявим. Я вдихаю морозне повітря, спинившись біля знайомого крізного двору. У дворі приймальний пункт Сені. Піти чи не піти? Поталанить чи не поталанить? Із Сенею в мене щось на кшталт лотереї. Тобто для нього зайва троячка, а для мене лотерея. Я даю йому троячку, і він дозволяє мені кілька годин ритись у пачках макулатури і брати собі все, що я вважу за потрібне. Ну, за потрібне я вважаю все, що в мене купить букініст. Адже тут недалеко, на Костянтинівській. Буває, звичайно, таке, що я і без букініста можу продати. Одного разу знайшов 2 томи Олександра Дюма. В мене їх просто з рук вихопила якась дама за червінець. Я згадую про ці 2 томи і заходжу в крізний двір. Приймальний пункт макулатури нічим не відрізняється від звичайного цегляного смітника. Хоча ні, відрізняється. Тут запах пристойніший. Пахне лише паперовою сирістю. Вона дратує тільки з незвички. Сеня сидить на стільці. Праворуч – стара тумбочка, на якій стоїть порожня гранчаста склянка та недоїдений бутерброд з лікарською ковбасою. Просто перед ним на бетонній підлозі масивна вага синього кольору. «О, привіт», – каже він, піднявши на мене червонуваті очі. «Що, сумно без книжок?» «Угу, у тебе буде 2 карбованці здачі?» Я показую йому 5. Я зараз розміняю. Тут недалечко, у Чоботаря. Але ти тут дивись, щоб без мене сюди ніхто. Він поспіхом іде, затиснувши в долоні мою 5. Я зазираю за тумбочку. Там стоїть напівспорожнена пляшка московської. Витягаю, наливаю грамів зо 50 у його склянку. Одним духом вливаю горілку у горлянку, і вона мчить туди, вниз, у мою утробу, на ходу зігріваючи своїм вогнем мої голодні нутрощі. Тепер можна й до роботи. Я зазираю в забите пачками макулатури приміщення. Кайф. Просто якийсь Еверест з журналів, книг та газет. Кіліманджаро. За годинку я задоволений спускаюся з макулатурної гори вниз, до ваги і повеселілого Сені. Склянка на тумбочці повна, поруч нарізана ліврна ковбаса і 2 булочки за 3 копійки. «Ну що?» – запитує він. Я акуратно опускаю на бетонну підлогу величенький стос книжок. А власне, книжки на поверхні стосу, а замість підносу я використовую 2 підшивки – Ниви за 1904 та 1907 роки. Сеня бере до рук верхню книжку, мружить очі. «Собака Баскервілів?» – дивується він голос. «Хіба ти цікавишся собаками?» «Так», – кажу я. «Навіть завести хотів, але мати не дозволила». Сеня розуміюче киває. «Я також хотів пуделя завести. Танька сказала, що мене разом з собакою з дому нахер вижене». Анька – це його жінка. Теж руда, тільки рудий колір їй личить, а от Сені руде волосся, як корові сідло. «А 2 карбованці?» – нагадую я йому про здачу. Він неохоче лізе в кишеню свого ватяника. Дістає 2 зіжмакані папірці, мне їх у руці. «Слухай, а може візьмеш чвертку і посидимо ще годинку? Он бачиш, скільки ліверної я купив? На 3 вистачить». «Ні», – категорично кажу я і витягаю з його пальців 2 карбованці. Його пальці не відразу, але розтискаються, випускаючи гроші. Вже через півгодини я стискаю у кишені шуби 16 карбованців.
Букініст Марик купив у мене обидві підшивки Ниви по 6 карбованців за кожну, а книжки взяв гуртом ще за 2 карбованці. У роті в мене все ще смак книжкової сирості. Я змиваю його по-королівському, кава з коньяком. Святкую свій виграш у макулатурну лотерею. Роззираюсь. У кафе малолюдно. 2 чоловіків, кілька очевидних студентів, які потай розливали горнята для кави, принесений з собою портвейн. І жодної дівчини. Жодної красуні, з якою можна було порозділити мій хороший сьогоднішній настрій. Розділ 62. Київ. Травень 2004 року. На День перемоги ми святкували зі Світланою наші входини. Тоді в березні вона мала рацію, відмовившись переїжджати до мене. А вранці, коли вона пішла, я пройшовся квартирою і на свій подив побачив на стінах і стелі ознаки старості. Можна було б, звичайно, залікувати квартиру ремонтом, хірургічним втручанням змінити планування, але все це здавалося мені процесом, який, напевне, вкраде в мене не тільки і не стільки гроші, скільки час, відпущений на щастя. І тому, бажаючи подвоїти своє щастя та не вплутуватися у неприємні процеси, я поговорив ще з деким у міністерстві, порадився з Догмазовим, і після цього про мене якось ніби самі по собі згадали люди, відповідальні за комфорт і зручності найвищого урядового складу. І запропонували новеньку квартиру в Царському селі на вулиці Староноводницькій. Високий будинок із хвилеподібним дахом стояв точнісінько над бульваром Лесі Українки. Із запропонованих мені поверхів я вибрав 13-й. Вручаючи мені ключі від просторої квартири з вбудованою кухнею, начальник департаменту житлового фонду тихенько порадив скоріше офіційно зареєструвати шлюб. І все вони знають, здивувався я. А втім, я ж нічого не приховував, і квартири ми дивились разом із Світланою. Та й кожна уважна людина помітила б округлений животик Світлани. У худеньких і струнких вагітність стає помітна раніше, ніж у вгодованих жінок. Світланин офіс також знаходився на Печерську, неподалік від будинку меблів. Вона, як мудрий менеджер, підшукала собі кілька ділових подруг, які розширили сферу діяльності невеликої фірми, і тепер, окрім меду, займались лікарськими рослинами і харчовими добавками. Тож вона не мала необхідності сидіти у своєму кабінеті. Повернувшись у міністерство, я попросив Нілочку зв'язатись із Печерським Рахсом і попередити їх, що завтра близько 14-й я заїду зареєструвати свій шлюб. Уже за 5 хвилин Нілочка зазирнула в двері мого кабінету з дещо напруженою і через те ще чарівнішою усмішкою. «Вони вас чекатимуть», – прошепотіла вона. «Чудово! Тоді горнятко кави». Розділ 63. Київ. Вересень 2015 року. Зустрічі з творчою інтелігенцією зазвичай не викликають у мене захоплення і забуваються швидше, ніж закінчуються. Правду кажучи, ця остання позавчора може і затриматися у пам'яті. Я вже було вимкнув мозок і вдягнув на обличчя правильну телевізійну посмішку, з якою професійний журналіст, звичайно, ставить запитання. Солістка виявилась постарілою балериною. Цього на телеекрані, звичайно, ніхто не помітить. Тонка, тендітна, з правильним носиком і театрально угордуватим профілем. Але коли до неї менше метра, і ти вдивляєшся в її обличчя, то не бачиш живої шкіри. Не бачиш, бо немає вона живої шкіри ні на щоках, ні на підборідді. Має щось тілесного кольору, заполіроване, матове, присипане, щоб не давати відблиску, не блищати. Вона з таким самим успіхом могла б мені розповідати анекдот. Адже звук у таких випадках не записується, головне – картинка. Але вона заговорила про невиплачені зарплатні,
про старі декорації і костюми. До цього я був готовий. До цього я завжди готовий, коли заходить мова про культуру. Культура завжди бідує, така її природа, принаймні в нас. Але для цього ці зустрічі і існують, щоб президент переймався проблемами і намагався допомогти їх вирішити. Та, попри незвичайний фінал розмови, я дав розпорядження Мінфіну виділити опері гроші на погашення боргів по зарплатні і на декорацію для нової оперної постановки. Фінал нашої зустрічі вартував цих грошей. А винен в усьому запах. Вона сама сказала, що саме приїздила з репетиції і не встигла ні душу прийняти, ні привести себе до ладу. Та й про душ вона сказала для того, щоб підкреслити стан сантехніки у театрі. Душ, виявляється, давно не працює. І щойно тільки я почув її скромне і швидкоплинне признання, щось у мені клацнуло. Цієї миті я вловив у повітрі ледь відчутний запах поту, змішаний ще з якимось парфумерним запахом. Але не запахом дезодорантів чи парфумів, а з чимось цікавішим. Я так і не пригадав, вірніше, не знайшов другої складової цього запаху. Але в моїй пам'яті, в якійсь комірці, зберігався саме такий от запах із домішками солодкої гіркоти людського поту, причому жіночого. Жіночий піт, як і все жіноче, наділений великою легкістю і особливою чуттєвою привабливістю. Цей запах може вести за собою. Я дивився на балерину, зовсім не слухаючи її немузичний голос. Я дивився, а в моїй голові тривала фільтрація запахів минулого, якихось життєвих епізодів, які ніби мали ароматичні закладки. І ось моя пам'ять перегортала сторінки життя, вишукуючи цю закладку, що пахнула жіночим потом та якоюсь, мабуть, що професійною парфумерією. Можливо, особливим ароматичним тальком чи пудрою. І раптом, усе ще дивлячись на її рухомі тонкі губи, я все згадав і навіть трішки роззявив рот з подиву. Вона сприйняла мій роззявлений рот за знак підвищеної уваги до своїх слів і заговорила швидше і емоційніше, ніж раніше. «Скажіть», – я втупився в її карі, підведені густою тушю очі, коли вона нарешті замовкла. «У вашому театрі десь на горищі була така кімнатка з продавленим диваном. Щоб туди потрапити, треба було підійматися дерев'яною драбиною. Вона ще збереглася?» Балерина вирячилася на мене, не моргаючи, ніби я її загіпнотизував. Вона мовчала, а я вже бачив цей чудовий епізод зі свого життя якимось внутрішнім зором, візуальною пам'яттю. Ось ми з Мирою в цій кімнатці на горищі без вікон і стін кохаємося. Усе просочене коктейлем із запахів поту і якоїсь там парфумерії. І раптом нас сполохала парочка артистів балету. І ми спостерігаємо, як вони займаються тим самим і там само. І вона, балерина, гарно тримає тіло. Мира тоді ще прошепотіла щось досить кумедне. Як вона сказала? «Ти бачив, як він узяв її ззаду?» Я трішки нахиляю голову, щоб хоча б трішки захопити її профіль поглядом. Я майже впевнений, це була вона, тільки звичайно молодша. «Так», раптом не вимовляє, а видихає ледь чутно моя гостя. Принаймні, ще кілька років тому ця кімнатка там, на горищі, була. Я киваю і спостерігаю, як на її обличчі з'являється жива шкіра. Вона відверто червоніє, і це почервоніння пробивається крізь косметику, пробивається, як підсніжники крізь сніг. «А ви звідки про неї знаєте?» – раптом запитує вона пошепки, нахилившись усім тілом уперед. «Одного разу мені довелося там побувати», – так само пошепки відповідаю я. «Театр життя», – каже вона. «У театрі все як у житті». Її голос уже вирівнявся,
До неї повернулось самовладання. Вона, мабуть, думає, що не я спіймав її своїм запитанням, а вона мене. Це ж я зізнався, що одного разу там побував. Вона ж у цьому не зізнавалася. Розділ 64. Київ, березень 1985 року. Вечір. Мені потрібно з тобою поговорити. Мама дивиться на мене серйозно, трішки хмуриться і показує рухом голови в напрямку кухні. Вона прийшла сьогодні з роботи раніше, ніж звичайно. Перевдяглась у синій вельветовий халат. На ногах вовняні в'язані шкарпетки і старі капці. Спочатку в неї був гарний настрій, вона навіть щось наспівувала, відкриваючи 3-літрову банку з компотом. Але ближче до вечора на її обличчі з'явилася заклопотаність, і от я, схоже, зараз дізнаюся про її причину. Ми зачиняємося на кухні. Крізь зачинені засклені двері чути телевізор, який працює у вітальні. Дмитро дивиться «Невловимих месників». Це його улюблений фільм. Він знає його на пам'ять і час від часу видає звідти цитати. Іноді навіть до місця. «Мені дають путівку в Трускавець», – каже мати. Ми сидимо одне навпроти одного за кухонним столом. «Ну то їдь». «Але ж ти збирався влаштуватися на роботу, а з ким тоді буде Дмитрик?» «Можу поки що не влаштовуватися», – знизав я плечима. «Тобі було б ліпше ще повчитися. Але ж навчання завжди починається з вересня, а зараз тільки березень». Мама задумливо киває. «Путівка з 25-го», – каже вона, – «і мені треба підлікуватися, бо чує моє серце, що не витримаю». Я не розпитую, чого чи кого вона не витримає. Та й так зрозуміло, втомилася. У неї на обличчі написано, що погано спить і не стежить за собою. Знову мовчить і про щось думає. «Добре», – зітхає, – «поклич Дмитра». «Ти що, хочеш сказати йому про Трускавець?» «Так». Я йду у вітальню, кілька разів смикаю Дмитра за плече, поки він нарешті відриває погляд від екрана. «Іди на кухню, мати кличе». Він знехотя підводиться і йде, а я сідаю на нагріте його задом місце на дивані. Кілька хвилин дивлюся фільм, і раптом крик, дзенькіт розбитого скла. Я влітаю на кухню, а мені назустріч Дмитро. У нього в руці черпак, на обличчі лють. Він мчить повз мене, біжить у вітальню, і вже в кухні, опалений крижаним вітром, що залетів крізь розбите скло, я чую, як у вітальні дзвенить розбита шибка. У матері заніміле бліде обличчя, переляканий погляд. Вона сидить, спершись спиною в плиту. Я не знаю, що робити. Під ногами хрускотить скло. Повертаюся у вітальню. Там також холод та шматки скла на підлозі. Дмитро зачинився у спальні. Я повертаюся у коридор, одягаю свою бежеву ендеєрівську шубу зі штучного футра. Зазираю до спальні. Дмитро сидить на своєму ліжку і, нахиливши голову, дивиться на черпак, що валяється під ногами. Я піднімаю черпак і йду на кухню. Через півгодини ми сидимо вже на іншій кухні, у сусіда по сходовій площадці. Сидимо і гріємося. П'ємо з сусідом гарячий чай. Дмитро позіхає. Потім сусід відводить його у спальню до своїх дітей. Розстилає йому на підлозі матрац і спальний мішок. Тепер ми сидимо на кухні утрьох. Сусідова дружина також спить. Мати раптом заплакала. Її прорвало. «Доведеться віддати його в божевільню», – каже вона крізь сльози. «Женити його треба», – каже сусід. «Відразу вся дурість із голови вийде. Одружені швидко заспокоюються». «Он де», – мати киває на мене, – «вже одного разу одружився, а що з цього? Ні постійної роботи, ні постійних друзів». «Одного разу недостатньо», – каже сусід, додаючи до свого чаю коньяку. «Треба ще раз спробувати. Треба шукати, поки не знайде таку, з якою буде жити радісно і з задоволенням».
І з кожним ковтком чаю сусід розмовляє дедалі голосніше і голосніше. Кортить зробити йому зауваження, але ми в нього вдома. Він дав нам притулок на ніч і, мабуть, не знає, що далі з нами робити. Добре, що Дмитрові знайшлося місце на підлозі дитячої. А нам з мамою, мабуть, доведеться до ранку сидіти на кухні. Двері трішки відчиняються, і до кухні зазирає сонна сусідова дружина в голубій нічній сорочці. «Тихше», – просить вона чоловіка, – «бо дітей розбудиш». «Та йди ти спати», – говорить сусід, але на його обличчі читається щось матюкливе. «Бачиш, яке в сусідів нещастя?» І жінка слухняно причиняє двері. А втім, наступні 2 години ми усі розмовляємо майже пошепки. Сусід, допивши чай, починає кимарити. Потім каже, що йому вранці на роботу, і йде, залишаючи нас із матір'ю на кухні. Там ми з нею і сидимо до ранку, мовчки, у якійсь напівдрімоті. Розділ 65. Київ, 13 травня 2004 року. За 1:55 я зазирнув у зал урочистих церемоній і побачив за масивним дубовим столом даму в бордовій оксамитовій сукні. З її обличчя було зрозуміло, що останнім часом вона захопилася дієтою. Блідість трішки обвислих щік була загримована пудрою, в очах утома. Я швиденько підійшов, перегнувся через дубовий стіл, протягнув їй конвертик із $100. «Будь ласка, без офіціозу», – прошепотів я переконливо, – «тільки теплі людські слова». Спочатку вона розгубилась, але тут її погляд упав на розгорнутий щоденник, де навпроти часу 14:00 стояло моє прізвище. За прізвищем були якісь позначки, можливо, скорочення. Та в будь-якому випадку її погляд сповнився після цього рішучості і привітності. «Ще які-небудь побажання?» – запитала вона. «Шампанське має бути солодким або напівсолодким. Напевно, ви хотіли б червоне шампанське». Я зрадів. Вона читала не просто мою душу. Вона проникла своїм прозірним поглядом у мої найпотаємніші бажання. Я схвально всміхнувся. «Артемівське напівсолодке». Вона ледь помітно кивнула. «Чудово. А наречена?» «На підході». Я вийшов на вулицю. Та на свій подив побачив Світлану метрів за 20 від Рахсу. Вона стояла біля свого БМВ та намагалася щось пояснити вже немолодому даїшнику. «У чому річ?» – запитав я, наблизившись. «Дівчина порушила правила», – сухо сказав він, повернувшись. «Не пропустила автомобіль, що рухався головною дорогою». «Дівчина поспішала на шлюб», – повільно, співуче промовив я, і втупився в червонясте, несвіже обличчя цього немолодого капітана ДАІ. Даїшник повернувся у бік Рахсу, в його очах позначилася думка. «Ви ж не хочете зіпсувати їй такий день», – додав я. «До речі, десь я вас уже бачив». Моя рука поповзла до нагрудної кишені, а витягла срібну візитницю. Я простяг йому красиву візитівку із золотим тризубом у правому верхньому куті. «Надалі будьте уважніші». Капітан ДАІ прийняв позитивне рішення, і спина його витяглася струною. Зараз він віддасть нам честь і побажає щастя. «Від імені ДАІ і міліції я вітаю вас», – сказав він урочисто. Було помітно, як у його правій руці зачухався смугастий жезл, а погляд перейшов від нас на проїжджу частину вулиці. «Вдалого полювання», – хотів сказати я, але сказав «удачі». Дама в оксамитовій сукні вже підготувала все належне. Аж тут вираз її обличчя став питальним. «А свідки?» «Ми без», – відповів я. «Так не можна, можуть виникнути проблеми». «Тоді ви будете нашим свідком».
Після секундної паузи дама погодилась, але потрібно було знайти ще одного свідка, і я згадав про даїшника. Слухняно зайшовши за мною на секундочку до Рахсу, він сторопів, коли дама в оксамитовій сукні попросила його показати паспорт. Адже який міліціонер без паспорта? До графи «свідок» округлим пихатим почерком пані записала його прізвище і ім'я по батькові. До цього часу він усе збагнув, хоч обличчя його ще довго мало здивований вигляд. Підпис даїшника виявився міністерським, з довгими завитками. «Ви ніколи не працювали у РВВС на Нивках?» – тихенько запитав я, знову приглядаючись до обличчя, яке видалося мені трішки знайомим. «Служив», – кивнув він. «Зараз ідемо святкувати», – твердим голосом, немов намагаючись загіпнотизувати міліціонера, промовив я. «Я не можу, я на службі», – пробелькотів він, але звичайна міліцейська самовпевненість у його голосі більше не була присутня. «Я зараз». Він витяг з кишені рацію і відійшов у інший кінець кімнати. «У мене зараз на черзі 3 пари». Оксамитова пані прохально подивилася мені у вічі. «Йдемо», – зашепотів я, а сам чепився поглядом за напівпорожню пляшку шампанського. «Ви ще тільки по келиху». На другому келихові до нас приєднався і капітан ДАІ. Мабуть, переговори по рації дали позитивний результат. «Але в громадських місцях я не можу», – сказав він. «Нічого, ми знайдемо яке-небудь негромадське місце», – пообіцяв я йому. Розділ 66. Київ, жовтень 2015 року. Ніч. Дивний сон турбує мене вже години 2, ніби я сиджу в тюремній камері одиночці, яка наглухо замкнена з обох боків, і зсередини, і ззовні. Причому ключі від внутрішніх замків висять тут, на цвяшку, забитому у стіну. І хтось до мене стукає. Залізні двері зовнішнього боку вже відімкнули. Але я нікого не впускаю, не реагую на наполегливий стукіт. Тільки позираю на 2 ключі, які висять на цвяшку. Це ключі від моєї внутрішньої свободи. Назовні вони мене не виведуть, але у свій внутрішній світ я сам вирішую, кого мені впускати. «Сергій Павлович», – лунає за дверей жіночий голос, – «вам посилка». «Яка ще там посилка?» – недовірливо міркую я. «У в'язницю і посилка? Ні, не вірю. Вам від мене потрібно щось інше». Кажу, а сам не знаю, що й думати. Озираю невиразний інтер'єр моєї камери, прицінюючись до біднуватої обстановки. Що вони хочуть у мене забрати? Біблію, яка лежить на тумбуці біля ліжка? Навряд. До того ж, ця Біблія українською мовою, а жінка за дверима розмовляє російською. Може, телевізор? Я озираюся на маленький Samsung у найдальшому куті камери і відразу ж заперечливо хитаю головою. Навіщо їм такий маленький телевізор? Що ж ще? Холодильник, на якому стоїть Samsung, також старий і маленький? Ну, не знаю. Я подумки розводжу руками. Може, справді посилка? Знехотя підводжуся з ліжка, знімаю з цвяха ключі, відчиняю двері. Переді мною жінка, а в неї в руках картонний ящик. Збоку стоїть капітан внутрішньої служби. «Що ж це ви так, Сергію Павловичу?» – докірливо промовляє він. «У нас уже ноги заболіли чекати, доки ви відімкнете двері». Я розписуюся, що отримав посилку, і знову замикаюся зсередини, на обидва замки. У посилці лежить подарунковий новорічний набір від міністра внутрішніх справ Філіна. Тут також є й листівка з намальованим Дідом Морозом у міліцейській формі,
а до листівочки прикріплена анкета ув'язненого. Прохання написати адміністрації управління з виконання покарань про умови утримання, про якісь харчування. Прохання також написати і пропозиції, як зробити термін перебування під вартою кориснішим, насиченішим для ув'язнених. Кулькова ручка лежить тут, у картонці. Я першим ділом пишу. Треба провести інтернет у кожну камеру і здійснити повний апгрейд тюремних комп'ютерів. Пишу, що на моєму камерному комп'ютері встановлено Word ще 1992 року. Пишу, бо якщо про цей факт дізнаються десь у Брюсселі, то Україну засміють. До камери знову хтось наполегливо стукає. Мені кортить розкрити новорічний подарунок, але цей стукіт відволікає, дратує. І я знову опускаю ноги на підлогу і розплющую очі. Навколо темно. Розумію, що прокинувся. Розумію, що не у в'язниці, а в себе вдома, на Десятинній. І розумію, що хтось справді стукає у стіну моєї спальні. Це вже занадто. «Гей!» – кричу я. Подвійні високі двері трішки відчиняються. Крізь них на паркетну підлогу падає смужка неясного світла. У прорізі сонне перелякане помічникове обличчя. Він завжди на посту. Треба буде нагородити його яким-небудь дріб'язком. Може, тостером чи електрочайником. Але, звичайно, не від мого імені. «Ти чуєш?» – запитую я, вказуючи рукою на стіну, за якою чути стукіт. Він киває. «Розберися, бо мені цей шум зіпсував увесь сон. А сон був дуже цікавий. Можна навіть сказати, державного значення. Віщий сон». Я підходжу до вікна. Стукіт ще не припинився. Стукає, очевидно, людська рука, вже стомлена. Нерівний ритм, як у хворого серця. Можливо, хтось благає про допомогу. Я тупо витріщаюся на цю стіну, і раптом мене блискавкою проймає здогад. Це ж Майя Володимирівна Войцехівська, яка спить поруч, щоб перебувати поблизу від мого серця. Це вона стукає. Що там із нею? Дивно, але моє роздратування минає, і я навіть починаю нервувати. Чи не сталося чогось з цією дивакуватою пані? Адже вона там сама бідолашна, обслуга для неї не призначена. Принаймні за тим контрактом, який я читав. Стукіт раптом припиняється. Тиша. За вікном темно. Лише десь там, у нижній частині нічного пейзажу, тремтять далекі вогники Троєщини чи Райдужного, районів, де я не був жодного разу в своєму житті. За своєю спиною чую неголосне покашлювання. У двері знову зазирає помічник. У неї проводка почала диміти. Вона злякалася, байдуже промовляє він рівним, скам'янілим голосом. Там дійсно смердить горілою гумою. То ти викликав кого-небудь? Так пожежі ж немає, знизу він плечима. Ти що, здурів? Я розвертаюся до нього. Це ж моя резиденція. Так, але за правилами треба вимикати електромережу по цілому будинку, белькоче він. Тоді я мушу будити Миколу Львовича, повідомляти йому, переводити всю апаратуру відеоспостереження і зв'язку на автономне живлення. Ти що, будеш мені вночі читати лекцію? Ні, я не серджуся, я так собі гарчу на нього, удаю, що цілком прокинувся. Насправді, всередині мене ще жевріє сон, жевріє надія цей сон додивитися до кінця, не втративши при цьому жодного кадру. Іди геть. Двері акуратно зачиняються, і я знову залізаю під пухову ковдру. Голова опускається на подушку, створену у відповідності з принципами феншуй. Подушка просякнута якимось ефірним маслом. Сон набирає сили,
розсовує екран моєї потопаючої у ньому свідомості. І я знову підводжуся з ліжка, щоб зняти з цвяшка ключі і відімкнути замки на дверях моєї камери. Розділ 67. Київ. Березень 1985 року. Під ногами хрускотить крижана кірка, залишена недбалими двірниками на спомин пішоходам. На довгий спомин. Щодня я щонайменше один раз падаю, послизнувшись на підталій кризі. До вечора лід на тротуарах знову підмерзає, а на підмерзлому вже легше балансувати. Але перед тим, як лягти спати, я рахую, лежачи у гарячій ванні, нові синці на ногах. Я розумію, що незабаром весна, що скоро і так усе розтане. Але все ж таки навіть у січневі снігопади наші двірники своїми широкими лопатами проривали доріжки в кожен під'їзд. А зараз, ніби їх усіх відправили у відпустку, до Трускавця. Мама, до речі, так і не поїхала. Не взяла безкоштовну профспілкову путівку. Наша квартира відігрівалася більше тижня після того, як замінили вибиті Дмитром шиби. Але тепер у квартирі знову плюс 20, і дме лише з-під дверей балкону. Інші щілини в рамі я сам законопатив ватином і ганчірками. Дмитро вже третій день з нами не розмовляє. Воно ж бо зрозуміло. Лікар, який приходив до нас напередодні, сказав мамі, що Дмитра треба віддати до психіатричної лікарні щонайменше на 3 місяці. Лікареві здається, що хвороба загострюється, і що для Дмитра буде краще перебувати під щоденним наглядом спеціалістів. Я зрадів цій новині. Нехай тепер там дивиться своїх невловимих месників. Мені все це нагадує помсту. Життя саме помстилося Дмитрові за материну лікарняну відпустку, яка не відбулася. Тепер, принаймні на 3 місяці, я матиму власну кімнату. Я підходжу до академкниги на вулиці Леніна. Саме тут ми домовилися зустрітися з Мирою. Вона зателефонувала вранці і сказала, що нас запросили в гості. Трішки дивна пора для відвідин. 15:00. Друзів Мири я не знаю, та може вони теж якісь дивні, з оперним чи іншим нахилом. Мира з'являється вчасно, у руках картонна коробочка, напевно, подарунок. «Це тут поруч, на Чкалова», – каже вона. І ми йдемо разом під руку. Тротуар уже очищений від снігу та льоду, а йти – саме задоволення. Незабаром ми піднімаємося на 2-й поверх старенького дореволюційного будинку. Дзвонимо у обшарпані двері. У коридорі немає запаху свята. Радше навпаки, пахне нафталіном, а попід стіною стоять величезні валізи. Деякі з них перетяті пасами, щоб не луснули. Я запитально обертаюся до Мири. Вона показує: «Йди вперед, далі проходь». А далі величезна кімната. З меблів лише стіл і стільці, на шпалерах помітні квадрати і прямокутники від недавно знятих із цвяхів картин чи фотографій. Стіл накритий, але у кімнаті нікого. Зате звідкись долинає глуха, багатоголоса розмова. «А, вони на кухні», – каже Мира, і веде мене іншим коридором у простору кухню. Тут мене чекає сюрприз у вигляді Мириної мами, яка так тепло зі мною вітається, немов би я її зять. І 3 жінки, і 2 старих, які стоять біля вікна, пильно мене оглядають, ніби перевіряють, чи немає у мені якого-небудь дефекту. «Це Сергій», – відрекомендовує мене Мира. Невдовзі всі, хто зібрався, перестають мусолити мене поглядами і повертаються до перерваної розмови. Потім з'являються ще гості, серед яких є хлопець років 15, звати Льоня. «Вони мене на зборах із комсомолу виключили», – обурюється він у голос. «Та я там у такий комсомол вступлю, в який жодного з них не пустять».
Де там? Запитую я його. Вони їдуть в Ізраїль. Тож до чого тут свято? Я знову роззираюся. Ну а як? Проводи, пояснює мені Мира. А вдосталь наївшись курки з часником і фаршированого оселедця, ми з Мирою йдемо. Треба все ж таки провести її додому, думаю я. А ти хочеш звідси поїхати? Запитує раптом Мира. А хто ж мене випустить? Я ж не єврей. А коли з єврейкою одружишся, тоді випустять. Напівжартома каже вона і на ходу зазирає мені у вічі. І відразу ж зковзується, і я ледве встигаю підхопити її за руку. Дякую, зітхає вона, вирівнявшись. Можемо в мене посидіти. Мама там, в Ліхтарів, ще години 3 буде. Вона з ними 20 років товаришує. Добре, думаю я, чому би не посидіти, чи не полежати? Життя йде, і треба вміти правильно ним користуватися, так, щоби самому було добре і іншим приємно. Розділ 68. Київ, травень 2004 року. Неділя. На заскленій лоджії тепло. У руках кава з італійської кавоварки. Світлана поїхала на гімнастику для вагітних. Могла б зробити цю гімнастику вдома, але їй приємніше займатися серед таких самих майбутніх мам, як і вона. Там у них цілий ритуал. Спочатку повільна гімнастика, потім масаж, потім басейн, потім йдуть у кафе і розмовляють про інтоксикації. Дякувати Богу, у Світлани ніяких проблем. У Валі, її сестри, теж проходить усе нормально, тільки вони чекають не двійню, а дівчинку. Дмитро одного разу дотелефонувався і мало не верещав з радощів. І кінець кінцем попросив грошей. Того, що я оплатив їхні особливі умови на рік уперед, йому видалося мало. 40 тисяч швейцарських франків. Ви вірите в дива? Я особливо не вірю, але вірю в найнесподіваніші перетини доль. Колись мені дали 10 діб за хуліганство, і всі 10 діб я підмітав територію РВВС на нивках. Потім заприятелював з молодими ментами, які мене там охороняли. І от виявилося, що капітан ДАІ Мурко – це тодішній сержант Ваня, приятель Гусейнова. Капітан Мурко стає свідком на моєму весіллі. Враховуючи, що я хотів обійтися взагалі без свідків, свідок-міліціонер – це чогось варте. Тоді він здавався мені років на 20 старшим за мене, а насправді лише на 7-8 років. Притому він здирає дріб'язок із водіїв, а я змащую шестерні державного масштабу. Капітан ДАІ Ваня досить легко розслабився цього дня. Ми дійсно знайшли негромадське місце – кафе-більярдну на розі Нижнього Валу і Глибочицької. Всередині було похмуро і тихо. Світлана не втомлювалася вголос дивуватися з мого вибору, щоб розпочати свято. А й справді, це був лише початок. Там ми пили шампанське і закусували салатом. Потім ми зі Світланою зіграли партію в більярд. «Якщо я виграю, ти виконаєш 3 моїх бажання», – сказала вона. Я погодився і почав грати під давки. Дуже вже мені кортіло дізнатися про її бажання. «Перше», – сказала вона, загнавши до лозу останню кулю, – «ти можеш розлюбити мене, але не маєш права розлюбити наших дітей. Друге, ми не втручаємося у професійні справи одне одного і не докучаємо одне одному корисними порадами. І третє, ніколи мені більше не купуй білизну яскравого кольору». Вона всміхнулася і наблизила своє обличчя до мого, навіть зіп'ялася на пальці. Ми поцілувалися і почули хрипкий кашель. Наш свідок-міліціонер чимось вдавився,
і мені довелося на мить забути про дружину, щоб добряче вдарити його по спині. Удар допоміг. Капітан Ваня прийшов до тями і попросив замовити для нього горілку та відбивну. «Скажи, а ти Гусейнова зустрічав після того, як його поперли з міліції?» – запитав я. «Я ні, а от хлопці зустрічали». «Візьми», – простяг я йому свою візитівку. «По-перше, покажеш дружині, щоб не сварилася, що напився. Скажеш, що був свідком. А по-друге, якщо щось про Гусейнова довідаєшся, подзвони». «Дякую», – кивнув капітан. Ви розумієте, візитки не маю, у нас не заведено». Нічого», – заспокоїв я його і сам налив йому в чарку горілки. Дівчина у білому фартусі несла на китайській таці його відбивну. Про бажання дружини я вже знав, бажання свідка були виконані. Залишалось тільки подумати про свої бажання. Я замислився і на свій жах зрозумів, що жодних бажань на даний щасливий час у мене немає. Згадалося, як колись знайомий лікар пояснював, що відсутність бажань сама по собі є психічним захворюванням. Він навіть називав цю хворобу. Вона починалася на літеру «А». Може, в мене така ж хвороба, як і в брата Дмитра? Адже врешті нам подобаються майже однакові жінки. «Сергію, мені тут набридло», – уткнувся в вухо тихий шепіт Світлани. «І він мені набрид». Я поклав перед капітаном Ванею 200 гривень. «Досвяткуєш за нас до кінця», – наказав я, а нам час готуватися до шлюбної ночі. «Вибачте». Капітан з помітним зусиллям підвів голову та вирячився на мене стомленим поглядом. Поманив мене пальцем, прохаючи нахилитися поближче. «Вона на якому місяці?» «На 3-му». «То ви одружуєтеся через вагітність?» Я розреготався так, що з кухні визирнув кухар і 2 офіціантки. «Ваню, через вагітність я вже одружився в ранньому дитинстві. Зараз я одружуюся з любові». Розділ 69. Київ. Жовтень 2015 року. Вранці накрапає дощик. Я вже пройшов через руки масажистки та перукаря. Я вже прилизаний та охайний, хоча жодних з'яв на публіці сьогоднішньою програмою не передбачено. Кілька зустрічей на дрібному рівні, як каже Коля Львович. Сам він кудись вибіг, і я у чудовій самотності гортаю свої свіжі укази. Треба хоч іноді ознайомлюватися з власною законотворчою ініціативою. Бо як зайде Колі Львовичу від мого імені який-небудь недоторканий заводик перевести в розряд приватизованих? І що тоді? 10 ранку, а очі мої ще сонні. Дуже важко наводиться різкість. Вмикаю настільну лампу. Текст указів стає зрозумілішим, але лампа починає миготіти. Її жовте світло тремтить та дратує. Я кличу помічника, той розшукує Колю Львовича. Коля Львович вбігає та дивиться на мене тупим, але зосередженим поглядом. «Що це за херня?» – запитую я, киваючи на мерехтливу лампу. «Дешева електрика», – він знизує плечима. «Яка дешева?» «Ну, пам'ятаєте указ про виробництво дешевої електрики? Нічне засідання парламенту, коли Казимир хотів ціни підняти. Мене цікавить, чому ця дешева електрика мерехтить на моєму столі. Зателефонуй до цього мудака Казимира і скажи йому, щоб негайно ж...» «А він з нами не розмовляє», – перебиває мене Коля Львович. Його секретарка відразу кладе слухавку, як тільки чує, що телефонують з правління чи з адміністрації президента. «Він що,
Перехарів? Мене почало тіпати. Він думає, що може тут робити, що заманеться? Він не думає, він робить усе, що заманеться. Коля Львович зажурено хитає головою. Святлова мені сьогодні ж, наказую я. Ви ж хотіли бачити генерала Філіна. Голова адміністрації не приховує свого здивування. А що? Світлов і Філін – це сіль та цукор? Одночасно в склянці не розмішуються? Добре, на 4 годину буде. Коля Львович шовковіє на очах. Чому б це? Ага, він раптом робить вигляд, що пригадав щось важливе. Посол Росії дуже просить його прийняти. Він же виїхав, буде хвилин через 10. Він просить прийняти, чи він вже виїхав? І те, і інше. Якась термінова справа. З Росією завжди так, розводить він руками. Добре. Коля Львович виходить і відразу ж повертається, але вже з послом Росії. Ось тобі 10 хвилин. Зараз послом служить Поярковський, розжалуваний олігарх. Раніше він гріб під себе усе, поки російський президент не вигріб з-під нього все, що той набрав, але залишив йому вибір – еміграція або служба на благо вітчизни. Зараз Поярковський гребе не під себе, а під Росію. Лізе постійно в нашу економіку, але тут уже справді нічого не вдієш. Адже економіка, вона наша лише формально. В тому розумінні, що обслуговують її українці, а належить усе Росії, Німеччині, Литві та Кіпру. Пане президенте, Поярковський трішки схилив голову і відразу ж гордовито підняв її. Вітати мене він навчився досить елегантно. Потім повернувся до Львовича, той одразу ж вийшов. Я вказав поглядом послу на знаменитий диван. Посли цього дивана не бояться. І от ми сидимо. Я за столом, на якому розкладені мої укази, він на дивані майора Мельниченка. Закинув ногу на ногу, поправив вузеньку краватку смарагдового кольору, як актор витримує паузу. «У нас якісь проблеми?» – цікавлюся я. «Досить серйозні», – киває він. «Я просто хотів вас із ними ознайомити, адже від вас знову приховують реальну обстановку в країні». «Хто приховує?» – дивуюся я. «Ваше оточення», – спокійно відповідає він. «Ми знаємо більше про те, що відбувається на Західній Україні, ніж пишуть ваші газети, і ситуація нас дуже турбує». «А що там відбувається?» «Новий спалах католицизму». «Ну, греко-католиків у нас не так вже й багато, щоб сподіватись від них неприємностей». «Це вже не греко-католики. У Львові були помічені працівники спецслужб Ватикану. Крім цього, нам вдалося виявити цікаві деталі. Зараз у Ватикані обговорюється питання про визнання і офіційну реєстрацію божественного дива на території Західної України». «Диво?» – посміхаюся я. «Ви гадаєте, що диво може бути небезпечним? Це щось схоже на ікону, яка плаче». «Пане президенте», голос у Поярковського твердий і самовпевнений, звучить рівно, непохитно, на одній ноті. «Див без наслідків не буває. Дайте вказівку вашим спецслужбам узяти під контроль і візити цих ватиканців та й взагалі усю діяльність католицької церкви. Україна – батьківщина російського православ'я. Не можна відступати з цих позицій, народ не пробачить». Подумки мені дуже кортить послати цього колишнього олігарха нахер. Але президент не може послати посла. Особливо посла Росії. Я підводжуся з-за столу. Найлегший і найдешевший спосіб показати, що розмову завершено. Тим паче, що годинник показує 11, і за дверима, напевне, очікує генерал Філін.
Розділ 70. Київ, березень 1985 року. «Знаєш, Сергію, за мною стежать», – повідомив мені насамперед Давид Ісакович, коли я опустив на підлогу його землянки кульок з гостинцями, пляшка червоного портвейну і 2 бляшанки сніданку туриста. «Хто?» «Хто?» – старий важко зітхнув. «Зрозуміло, хто. Органи». «Що, сюди приходили?» – занепокоєно цікавлюся я. «І сюди, і островом ходили, і ополонку ще одну вибили поруч у кризі». «А ополонку навіщо?» «Щоб прикидатися, що вони також моржі, та за нами стежити». «І що, вони справді плавали у ополонці?» «Сам не бачив», – визнає старий, «але швидше за все, що ні, бо коли справжні моржі купаються, то завжди залишають на краю ополонки сліди босих ніг. А я навколо ополонки бачу тільки сліди чобіт». Він підводиться з ліжка, докидає ще 2 поліна у буржуйку, дивиться замислено на мій кульок. «Випити приніс, чи що?» «Так, портвейн». «Ну, розкупорюй, будемо грітися, а потім підемо купатися». Після першої склянки портвейну мені стає тепліше, і я скидаю свою ендеєрівську шубу. Давид Ісакович як сидів у безрукавці, зробленій зі старого ватника, поверх синього светра, так і сидить. За віконечком землянки темніє, старий дивиться на годинник. «Отець Василій обіцяв прийти», – каже він. І з його голосу зрозуміло, що він засумував за гостями. Він і мені щиро радий, але отцю Василію, коли той прийде, радітиме ще більше. За півгодини ми допиваємо портвейн, і саме цієї миті за віконцем чути хрускіт снігу і стукіт у двері. Отцю Василію, а це був саме він, Давид Ісакович розповідає схвильовано те саме, що й мені. Кадебісти прорубали поруч другу ополонку і, напевно, будуть звідти з ополонки за ними стежити. «Ану йдемо, подивимося на цих антихристів», – басить отець Василій, дістаючи зі своєї спортивної куртки зелений махровий рушник. Він роздягається догола, обмотує рушник навколо стегон і босий виходить із землянки. Давид Ісакович хвилину вагається, але потім, немов набравшись рішучості, теж витягає з якогось закутка старий вафельний рушник і махає мені рукою, мовляв, пішли. На березі дме вітер, і тому здається, що зима ще в самому розпалі. Це в місті вже бурульки падають на перехожих, краплі дзвенять, блищать калюжі замість ожеледі. А тут, звідки чудово видно місто, яке схоже на київський торт, тут усі -10 і жодного проблиску весни, що надходить. Я дивлюсь на іншу ополонку, яка так занепокоїла старого. До неї 50 метрів. Її вирубали нижче по течії, і мені важко уявити, щоб хтось, плюскаючись у цій ополонці, міг почути, про що розмовляють у нашій. Але сперечатися з Давидом Ісаковичем – марна справа. Він настільки добре знає життя, що взагалі не може бути неправим. Отець Василій, залишивши на кризі зелений рушник, стрибає у воду. Спочатку крекче на усю околицю, розмахує руками, кричить: «Ой, добре!» Давид Ісакович роздягається, я також. І от ми всі разом утрьох у воді, яка опалює холодом. «Ну як?» – запитує мене отець Василій. «Чудово!» – бадьоро брешу я. Насправді, мені страшенно холодно, але ж не зізнаватись у цьому 2 справжнім чоловікам. Отець Василій дивиться в напрямку другої ополонки, і на його крупному обличчі читається задума. «Ні», – каже він, – «якби вони хотіли за нами стежити, то зробили б ополонку ближче. Не ідіоти ж вони?» Старий також дивиться туди.
Потім повертає голову до отця Василія. Їм немає потреби нас слухати. Вони вміють читати по губах. Ну, по моїх багато не прочитаєш, сміхається батюшка. Я дивлюся на його губи і бачу, дійсно, вони товсті і ледве ворушаться, коли він розмовляє. От цікаво ж. А течія обмиває холодом моє тіло, та дивна річ, усередині мене щось прокидається, якесь особливе відчуття, особлива зухвалість чи що, напевне, від розмов про КДБ і стеження. Я знову придивляюся до другої ополонки. Самовпевненість набрякає в мені, мов нарив. Набравши повітря, я пірнаю під воду, і відразу течія мчить мене під кригою туди, до другої ополонки. Я дивлюся широко розплющеними очима знизу на кригу. В очі лється холод, різкий металевий холод. Здається, я вже кілька хвилин пливу під кригою, але другої ополонки немає. В мізки закрадається страх. Невже течія просто пронесла мене мимо? От яке безглуздя! Але не встигає страх укоренитися в думках, як наді мною швидко відкривається велика світла пляма. Я, зробивши ривок руками, вилітаю майже по груди з холодної води, пробиваючи головою тонку крижану кірку. Руки відразу ж на край ополонки, щоб не понесло течією далі. Пихатості тепер у мені більше, ніж самовпевненості. Я видираюсь на кригу і роззираюсь. Отець Василій і Давид Ісакович уже стоять на березі і перелякано дивляться вниз за течією. Побачивши мене, перезираються. Батюшка, вказуючи рукою в моєму напрямі, щось каже. Я повертаюся до них. «Чого це ти?» – розводить руками старий. «І випив крапелинку, а таке викидаєш. Ще якби на спір, а то так собі». «Молодець, молодець», – басить раптом отець Василій. «Головне, не де пірнеш, а де випірнеш. Та й взагалі головне вчасно випірнути. З тебе буде цікава людина, і Бог тебе любить, якщо весь час під водою вплив. Ти не думаєш, що це удача, це все Бог». Розділ 71. Єгипет, Синай. Шарм-ель-Шейх. Травень 2004 року. «Це все тобі». Я провів рукою по нічному, всіяному яскравими зірками небу. За спиною форкнув верблюд. Бедуїни розстеляли на піску полотняну підстилку. «А в нас зорі товстіші», – сміхотливим голосочком сказала Світлана, задерши голову вгору. «У нас усе товстіше», – пожартував я. «У нас чорнозем, а в них пустеля». Дивна, нерухома прохолода єгипетської ночі примусила пожалкувати про залишений у Києві светр. Чиркнув сірник, і в темряві спалахнуло багаття. Я озирнувся. Біля вогнища матово виблискував бронзовим боком великий чайник, похитуючись на ланцюжку. Тринога, з верхівки якої він звисав, була майже непомітною. Над чайником нахилився один з бедуїнів, і в тиші дзвінко полилась вода. Я обняв Світлану. Ми удвох утопились в яскраві єгипетські зорі. «Я хочу тебе б цілувати», – прошепотів я. «Сергію, адже нас попередили. У мусульманських країнах у громадських місцях не цілуються». У її очах блиснули смішинки, ніби перескочили туди з її шепоту. «Пустеля – не громадське місце», – шепотів я, наближаючи свої губи до її вуст. Вона озирнулась на бедуїнів. Усі четверо вже мовчки та нерухомо сиділи навколо вогнища. На нас ніхто не дивився. Ми цілувалися кілька хвилин. І раптом неголосно залунала дивна протяжна пісня. З несподіванки мені спиною пробігли мурашки. «Я тебе кохаю»,
прошепотів я. Я тебе теж. Потім ми сиділи біля багаття. Полум'я облизувало бронзовий чайник. Бедуїни продовжували співати. Казкова атмосфера єгипетської ночі навіювала романтичний настрій. Здавалося, що пустеля очистила нас зі Світланою від реальності, з якої ми прилетіли. Ніби ми були двома закоханими, які заблукали у просторі. Ми стали молодшими. У нас не було ні минулого, ні майбутнього. Ми були створені одне для одного на одну ніч, і навіть самою цією ніччю ми не могли скористатися, бо за нашим щастям стежили бедуїни і співали про наше щастя тужливу арабську пісню, незрозумілі слова якої я вже почав розрізняти. Я стискав у долоні її долоню. Я слухав долонею її тепло, відповідав на ніжні потиски. Під нескінченні пісні бедуїнів ми й задрімали. «Сер! Сер!» – розбудив мене один з бедуїнів. Я розплющив очі. Сонце вже підводилося над сіро-жовтою пустелею. Ні триноги, ні чайника, ні полум'я. Бедуїни стояли біля верблюдів, налаштовані рушати далі. Коли ми зі Світланою піднялися, один з них згорнув полотняну підстилку і відійшов. У тиші вчувався далекий шум автомобільного двигуна. До нас наближався чорний готельний джип, на якому нас привезли сюди минулого вечора. Водій на ім'я Маджид дав кожному бедуїнові по купюрі, і вони, навіть не поглянувши в наш бік, неквапно рушили своїм шляхом. Розділ 72. Київ, жовтень 2015 року. Генерал Філін сьогодні напрочуд бадьорий. Розмовляти з ним після візиту посла Росії Поярковського – саме задоволення. «Так, значить, по реформі», – доповідає він. Ми з Миколою 2 години складали програму. Реформу розпочнемо у вигляді експерименту. На усі тюрми виділених бюджетних коштів не вистачить. Звичайно, для Миколи головне – українізація тюрем, а для мене… «А тобі, може, для початку розмови коньячку?» – запитую я, зазираючи йому в вічі цілком щиро і приязно. Повага до міліцейської військової форми у мене в крові з дитинства, а тут ще й чоловік приємний. Він зволікає з відповіддю, але його відповідь мені вже зрозуміла. Я гукаю помічника. Той ставить на стіл кришталеві келихи, наливає Хеннесі. «Давай». Я піднімаю свій келих за тюремну реформу. Один ковток доброго коньяку, і розмова тече, як річка Черемош. Швидко, гладенько, конкретно. Ідеї Миколи мені відомі. Курси української мови в кожній тюрмі. Обов'язково. Для тих, хто відмовиться вивчати державну мову – покарання. Це не дуже гуманно, і кінець кінцем остаточний варіант українізації тюрем не без моєї допомоги виглядає гуманніше і дієвіше. Мовні курси – справа добровільна. Але хто успішно склав іспити, отримав можливість вийти на свободу достроково. Крім цього, можуть попросити рекомендацію до педучилища. Не всі, звичайно, а лише ті, хто тимчасово оступився і сидять за легкими статтями. Але генерала Філіна більше цікавить матеріальне постачання тюрем, наповнення бібліотек і викладання засудженим основ бізнесу і менеджменту. «У мене сотні листів від зеків», – каже він. «Вони не хочуть сидіти просто так. Просять організувати навчання. Хочуть оволодіти новими професіями. Це все ж таки наші громадяни. І виборці», – додаю я, киваючи. «То ти візьми і займись цим, щоб навчальна програма лягла на папір і стала документом. Ось так, як Микола зробив. Тоді й дамо ходу. А може, і коштів додамо на цю справу». Генерал усміхається. Він сидить у кріслі ліворуч від знаменитого дивана.
Сидить струнко, неначе шпагу проковтнув. «Послухай», – кажу я йому після паузи, – «мені недавно сон снився, вірніше, снилась тюремна камера». І я описую цю дивну камеру з холодильником, телевізором, Samsung, старим комп'ютером, цвяшком з ключами і 2 замками на внутрішньому боці залізних дверей. Філін слухає уважно, обличчя зосереджене, брови нахмурені. «Це ж...» – видихає він і затинається, знову хмурить брови. «Що?» – запитую я. «Це камера, в якій сидів Казимир. Точно». Повільно, сам не вірячи своїм словам, промовляє генерал. Холодильник Саратов, телевізор Samsung. «А що, Казимир сидів?» – здивувався я цій новині. «Так, недовго, кілька тижнів, коли в нього вилучили автомат Калашникова і наркотики. Спочатку проходив як звинувачуваний, потім як свідок, а потім, самі розумієте, генеральний прокурор наказав випустити, щоб не порушувати баланс сили в тіньовій економіці. Ну, ніхто не хотів нового перерозподілу власності. Так, і він тоді сам усе перерозподілив і забрав собі всю електрику». Генерал важко зітхає. «Так, але чому мені снилася саме його камера?» – вголос дивуюся я. «Адже я жодного разу не був у тюрмі». Генерал стинає плечима. На обличчі промайнув переляк. Він дивиться на годинник і відразу ж звертає на мене винуватий погляд. «Добре, готуй папери з навчання ув'язнених основам бізнесу». Кажу і підводжуся з-за столу. Розділ 73. Київ, березень 1985 року. Ось вже 3-й день, як мій братан Дмитро живе у Пущі Водиці, в інтернаті для психічно хворих, на першій лінії. Навпроти – піонерський табір «Світанок». Зараз там тиша і спокій, облізлі спальні, корпуси, сторож, який самотньо сидить на прохідній і постійно окликає свого дурного пса дворової породи. «Дружок», – верещить він якимось зовсім нечоловічим голосом, – «дружок, твою мать!» Мабуть, сторожові самотньо. А ми з мамою переходимо дорогу, щоби сісти на автобус 30-го маршруту і повернутися у Київ. Я знаю, що Дмитро зараз проводить нас поглядом із-за огорожі. Коли ми вже йшли, на його очах блиснули сльози. Але, може, ці сльози означали щось зовсім інше. Він же не такий, як ми. Мама йому щось розказувала, якусь нісенітницю. Казала, що поїде у відрядження в Дніпропетровськ на якийсь завод. Запитувала, що йому привезти. А він кивав. Обличчя задумливе, плечі трішки підняті. Ніби він щойно ними знизував, і в такому положенні їх залишив, ніби хотів плечима досягти своїх вух. «То що тобі треба?» – питала мама. Мені ж бо дуже кортіло відповісти замість нього. «Нічого мені не треба. Мені тому й добре, що нічого не треба». Але мама напрочуд уперта. І кінець кінцем вона його неначе розбудила і домоглася чіткої відповіді. «Халви», – сказав він. «До чого тут халва до Дніпропетровська?» – подумав я. А мама зобразила на обличчі привітне задоволення, закивала. «Привезу», – пообіцяла, і відразу ж обійняла його, тричі поцілувала і насамкінець сказала, щоб він слухався лікарів. Увечері у вікно періщив косий дощ. Я сидів на ліжку і уявляв, яка ожеледиця буде завтра вранці. А потім втупився у ліжко Дмитра, охайно застелене і вкрите картатим старим пледом. Я дивився, і мене поймав якийсь дивний сум. Мені здавалося, що я не маю більше брата. Був і помер.
У мені прокидався жаль до нього, та й самого себе теж було шкода. А вже коли ліг і знову не міг відірвати погляду від його застеленого ліжка, уявилося мені, що ми обоє цуценята в собачій буді. Просто господар вирішив одне цуценя здорове залишити, а цуценя, що було слабшим, поніс до озера топити. Розділ 74. Париж, липень 2004 року. Ось ці, бежеві, показує мені Світлана на вишукані і напрочуд дорогі туфлі. Ти ж упадеш із таких підборів, кажу я, дивлячись на її нескромний живіт. Ні, не впаду, впирається вона. Бере одну туфельку і вмощується на пуфику для примірки. На її очі набігають сльози. Вона чудово знає, що зараз, коли в неї набрякли ноги, варто забути про свій 36-й і міряти 38-й. Та ви коли-небудь намагалися закликати до розумного рішення свою вагітну дружину? Хочете сліз? Тоді спробуйте. Це ж тимчасово, намагаюся заспокоїти її. Адже тобі лікар дав пігулки. Організм перебудується і все буде, як було. Я знаю, сопе Світлана, але я бачила, як змінилися після пологів мої подруги. Одну так рознесло, що її навіть товариші перестали впізнавати на вулиці. Тебе не рознесе? Та ось скільки книг і відеокасет з гімнастикою для вагітних купила. А я її роблю, цю гімнастику. Ну то роби, давай я буду тебе примушувати. Давай, погоджується вона, а її погляд знову мандрує полицями, на яких стоять розкішні туфлі її нещодавнього розміру. Потрібно її відволікти. Треба забрати звідси. Але вийти з універмагу Самарітен – справа непроста. Ми все одно будемо проходити повз безліч різних відділів. Ходімо у відділ дитячого одягу, пропоную я. На Світланиному обличчі миттєво виникає зосередженість. Вона легко підводиться з пуфика. Жодного слова про опухлі стопи, які сверблять. Ми проходимо повз парфумерні прилавки. Вона навіть не озирається. На неї з надією дивляться дівчата-консультанти, які чергують біля високих крісел, на які вони ладні посадити першу ліпшу жінку, котра проходила мимо, аби переконати її купити крем, парфум, туалетну воду, щоби поприскати всі її відкриті місця на тілі, щоб вона впала в істеричний запал від шаленого вибору спокусливих ароматів. Але Світлану ці дівчатка лише проводять задумливим поглядом, бо вона ж занадто цілеспрямовано крокує. Таких не можна чіпати. Ось, дивись, вона бере до рук прозорий пакуночок з 3 однаковими повзунками. Тут написано від 0 до 3 місяців. Рожеві? А якщо хлопчики? А якщо хлопчик і дівчинка, відрізає вона. Добре, я рішуче беру пакуночок рожевих та пакуночок блакитних повзунків. Через 10 хвилин ми вивалюємо на стійку каси 2 десятка упаковок. Тут тобі і пляшечки Avon для годування немовлят, і крем для дитячої шкіри, і пластмасові бублики, наповнені водою для перших зубчиків. Усе це ми могли б придбати і в Києві. Але важлива мить. Для неї важливо було бути щасливою. Добре, що ми прилетіли саме в Париж. Ні в Амстердамі, ні в Брюсселі неможливо витрачати гроші із такою легкістю і з таким задоволенням. 2 величезні фірмові пакети з назвою універмагу. Тепер у мене зайняті обидві руки, і я йду поруч зі Світланою, як її слуга. І мені це подобається. Хочеться годити їй, хочеться потурати її примхам. Тільки от примх поки що малувато, як для вагітної дами її типу. «Куди зараз?» – запитую я. «У готель. Залишимо все це і...» «І куди?» «Я хочу подивитись на проституток», – каже вона і відразу ж ніяковіє.
Кажуть, вони тут дуже негарні. Я усміхаюся. Є, напевне, і гарні, але ними торгують по телефону. А на вулицях стоять, звісно, не найкращі. Готель знаходиться неподалік. Треба перетнути міст, пройтися повз собор Паризької Богоматері, потім ще один міст, і ми на місці. Залишивши покупки в номері, повертаємось на інший берег Сени і йдемо по Сен-Дені. Вона розчаровано дивиться на дійсно негарних і немолодих проституток, які стоять біля прочинених дверей житлових будинків. Проститутки не звертають на нас ніякої уваги. Вони закликають жестами і посмішками одиноких і теж негарних чоловіків і хлопців. Сіра буденність цих сцен трішки прикрашається кафешками, які з'являються то там, то тут, і в яких подають картоплю фрі і сендвіч грек. Це те саме, що шаурма та доннер-кебаб. Від заміни назви смак цієї страви не змінюється. «Хочеш гостренького?» Я киваю на наступну харчевню, де на вертикальному рожні крутиться, шиплячи від газового полум'я кілька кілограмів м'яса. «Хочу». Ми сидимо за пластиковим столиком просто на вулиці. Світлана вилила на цей турецько-грецький гамбургер стільки кетчупу, що він вже на її пальцях. Але вона ніби не помічає цього, впершись поглядом у мулатку-проститутку, яка стоїть на своєму посту, якраз по інший бік Сен-Дені. «А скільки вони беруть?» – запитує Світлана. Я підводжуся. Підходжу до мулатки, запитую ламаною англійською. 30 євро за 20 хвилин. Якщо вона, мулатка киває на Світлану, хоче спостерігати, тоді 50 євро. Зйомка на відеокамеру – 100 євро. «А ви не маєте письмового цінника?» Жартую я з серйозним виразом обличчя. Замість відповіді вона простягає мені візитівку. Її звати Лулу, і до неї можна зателефонувати. Дізнавшись про розцінки, Світлана раптом розсміялася. «А кажуть, Париж – дороге місто». «Навіть у дорогому місті є дешеві товари», – кажу я. «Адже тут далеко не всі мільйонери, радше навпаки». Розділ 75. Київ, жовтень 2015 року. «Ну, нарешті». Я підводжуся з-за столу, побачивши Світлова, який заходить до кабінету. «Бери стільця і давай сюди». Він присідає. На обличчі спокійна готовність усе зрозуміти і прийняти до відома чи до виконання. «Коньячку?» – запитую я. «Дякую». Він заперечно хитає головою, на обличчі цієї миті з'являється вибачлива посмішка. «Добре, тоді до справи». Я вмикаю настільну лампу. Вона спалахує і знову пригасає. Тремтить рідненька. Запитую. «Бачиш? Поганий контакт? Дешева електрика. Пам'ятаєш, ми примусили Казимира брати меншу платню за кіловати? Це його помста. І кому? Мені». Світлов замислюється. Він дивиться на стіл поперед собою, але зіниці його повільно і синхронно ходять то праворуч, то ліворуч. «Прямих важелів впливу на нього немає», – хмурно промовляє він, піднімаючи очі. «Коли була можливість його присадити, колишній президент наказав не чіпати і дати можливість розвиватися. От і розвинувся». «А не прямі важелі впливу?» – цікавлюся я. Знову настає хвилина мовчання. Світлов міркує і знову заперечливо хитає головою. «Акуратно не вийде, а голосно не можна, інвестори перелякаються». «То що ж мені тепер, свій зір псувати?» Я знову киваю на лампу, яка не перестає миготіти. Потім вимикаю її. «Я подумаю», – обіцяє Світлов.
Може, вписати його у наступний список чужих рук? Не можна, він не державний службовець, а в нас за домовленістю тільки держслужбовці середнього і старшого рангів мають таку честь. Ось тобі й мудацтво. Я засмучений. Мені прикро, що я, президент, не можу нічого зробити проти олігарха з кримінальним минулим, який зарвався. Ти знаєш, мені, виявляється, його камера снилася в усіх подробицях, і при цьому я навіть не знав, що він відсидів 2 тижні. Сидів? Світлов відживає. А в якій справі? Запитав генерала Філіна. Він розповість. Поступ думки знову відтворюється на обличчі Світлова, при цьому його очі виражають спокійну надію на успіх. А як ти гадаєш, чому мені снилась саме його камера? Не знаю. Генерал Світлов облизує сухі тонкі губи. Але можу підшукати доброго парапсихолога з наших. Підшукай. І, до речі, невеличка проблема. Приїздив Поярковський. Росія стурбована сплеском активності римських католиків. Кажуть, що у Ватикані зараз обговорюється питання реєстрації якогось дива, яке відбулося тут у нас, на Україні. Дізнаюсь, завтра доповім. Світлов підводиться. Завмирає на мить у парадній стійці і виходить. Йому вдається вловлювати точну мить закінчення розмови. Жодного разу не доводилося його випроваджувати або опускатися до мови жестів. Робочий день президента закінчився. Його можна було продовжити майже безкінечно. Бо там на столі в помічника лежить 20 кілограмів свіжоспечених указів і документів, які чекають на мій підпис. Але підписувати, не читаючи, я не буду. А читати не хочу. Принаймні сьогодні. Сьогодні я хочу побути вдома один на Десятинній. Сьогодні мене всі дістали, а особливо цей Поярковський. День вийшов довшим, ніж звичайно. Він немов розтягнувся на тиждень. Я послабив вузол краватки. Покликав помічника і дав йому кілька вказівок. Нехай зараз тут залишається Коля Львович і смикає це павутиння за ниточки. Я втомився. Я навіть більше хочу спати, ніж їсти. Але двері відчиняються, і мені на очі з'являється Коля Львович із заклопотаним виразом обличчя. «Пане президенте, у вас сьогодні вечеря». «З ким?» «З Майєю Володимирівною». Мені бракує слів. Насправді вони є, але в мене немає ні найменшого бажання потім довго полоскати рота. Ці слова залишають неприємний післясмак. Я просто дивлюся йому в вічі, і з мого погляду, напевне, зрозуміло, що я про нього думаю. «Сергію Павловичу, це ж у вас вдома. Лише півгодини». Вона і так у пропаскудному настрої, в її спальні згоріла проводка. Замінили? Ні, для цього потрібна людина, здатна не розголошувати таємницю, а я не можу ручатися за електриків. Тоді нехай міністр енергетики міняє власноручно. Це ваше розпорядження? Уточнює Коля Львович. Так, киваю я. І ще одне. Якщо завтра світло від лампи буде знову тремтіти, я з твоєю Майєю Володимирівною більше ніколи не буду ні снідати, ні вечеряти. Голова адміністрації завмирає украй здивований. Його гладенько поголене підборіддя опускається. «Йди, йди!» Я вказую йому на двері. Розділ 76. Київ, квітень 1985 року. Вівторок. «Ти чого?» Я здивовано дивлюся Мирі у вічі. «Там же зараз грязюки по коліна». «Але це дуже важливо», — повторює Мира і занепокоєно дивиться на мої
напівчобітки з роз'єднаними змійками. Потім повернемося до нас, і я тобі їх відмию. А хто відмиє мене самого? У нас є гаряча вода, каже вона, а в очах уже не прохання, а благання. А вже ж, я все ще хитаю головою. Черга з 10 сусідів. Проте вже через кілька хвилин я здаюся. І ми спочатку заходимо в гастроном, де вона купує на 10 карбованців ковбаси, сиру, булку за 12 копійок, коробку зефіру. Вона ще хоче купити барбарисок, але тут я її зупиняю. «А пити?» – запитую я. «Що він буде пити? Чим він буде запивати твою ковбасу?» «А чим ковбасу запивають?» У мирному обличчі раптом прорізається щось овече, якась природня чи що пришелепкуватість. Хоча б портвейном, літом можна і пивом, але зараз зима. Мира роздумує якусь мить, потім підходимо до винно-горілчаного прилавка. Вона зосереджено перераховує дрібні гроші на долоні, потім підводить очі і обережно, з очевидним нерозумінням справи, блукає поглядом по пляшках. Тут вона безпорадна, як немовля. «Ось цю», – вказую пальцем на пляшку, – «її треба брати». До Поштової площі доїжджаємо на метро. Далі пішки. Кульок із не зовсім сухим пайком несу я, обережно минаючи калюжі на набережній. На пішохідному мості все ще ожеледиться і дме вітер. Іду і подумки чортихаюсь. Мені чомусь не віриться, що цей турпохід до Давида Ісаковича завершиться без жертв. І чому їй припекло йти до нього саме сьогодні? Ну добре, він її батько. Але ж сама казала, що вони не бачились уже кілька років. Могла б дочекатись і справжньої весни. «Слухай, а в нього що, сьогодні день народження?» – запитую я, прислухаючись правою рукою до ваги сумки з їстівними гостинцями. «Ні», – відповідає вона. Я так і не позбувшись свого не дуже приємного збентеження, посковзуюсь і падаю. Праве стегно відразу починає боліти. Добре, що встиг підняти сумку, інакше старий дійсно отримав би сухий пайок. Давид Ісакович більше ніж здивований. Він спантеличений. Він дивиться дочці у вічі, шукаючи метушливим поглядом. Щось сталося? Мама захворіла. Його тихий голос тремтить. У землянці напрочуд тепло. Я бачу, що вгорі торець грубки буржуйки розпечений. Поруч на долівці кілька полін, вірніше, полінець. Ми тут. Мира засоромлено підшуковує слова, водить поглядом, як праскою по землянці. Повільно і спантеличено. Зупиняє погляд на сумці в моїй руці. Ми тут дещо принесли. Вона забирає в мене сумку і простягає батькові. Він зазирає всередину, і знову якісь запитання починають гніздитися у складках зморщок на чолі та скронях. «Яке сьогодні число?» – запитує Давид Ісакович. «4», – відповідаю я. Кінець кінцем старий заспокоюється і жвавішає. Починає метушитися. Ще пак у гості завітала єдина улюблена дочка. Ми виставляємо харч на стіл, нарізаємо ковбасу. Давид Ісакович виставляє 3 склянки і розливає портвейн. Усе начебто нормально, але мене гризе сумнів. Я не можу зрозуміти, навіщо Мирі закортіло серед будня о таку негоду волоктися самі і тягнути мене на Труханів острів. Втім, старий радий – це також важливо. І ось, після першого прожовування шматків лікарської ковбаси,
Після першого портвейнового тепла, що розійшлося солодкуватим пощіпуванням по роті, Мира раптом каже: «Тату, ми з мамою їдемо в Ізраїль». Давид Ісакович відразу закашлявся. Довелося його рази зо три ляснути по спині. «Ти лише не бійся», – торохтіла Мира, поки старий вертався до тями, відновлював дихання. «Там так само, як у Криму, море і гори. Нам там буде добре». Ось воно що, зрозумів я нарешті зміст цього візиту, і мені стало сумно. Старий і Мира мовчки сиділи, дивились одне на одного. А я, щоб чим-небудь забити свій сум, жував то сир, то ковбасу. Відпивав зі склянки портвейн. У цю мить я відчував себе зайвим і непотрібним. Кимось на кшталт Івана Сусаніна, котрий начебто хотів заробити у поляків зайву копійку, і заблукав. А потім, напевне, теж почувався зайвим. Вони з Мирою мовчали хвилин 20. Потім старий видихнув скорботно: «Зрадники ви!» Мира в сльози, плечі здригаються. Мені б її заспокоїти, та нема бажання встрявати в їхній конфлікт. Мені ще й зрозуміти важко, хто з них ближчий мені. Старий мені як учитель, як батько, якого я не пам'ятаю. Ну, а Мира, і з нею мені добре. Іноді навіть дуже добре. Вона, звичайно, у житті трохи сумбурна, неохайна. І горнята в неї вдома завжди погано помиті. Та, може, це тому, що на кухні черга. Кухня ж, як і вся квартира, комунальна. Раковини на кухні 2, а мешканців чоловік 10. І кожний хоче помити посуд. «Ми будемо тобі писати», – крізь сльози обіцяє старому Мира. «Куди?» – він обводить поглядом своє житло. «Я ж навіть адреси не маю. Сюди ж жоден листоноша не дійде». «А ми кимось передамо». Вона дивиться на мене, і я вже уявляю собі, як іду по вкритому ожеледицею пішохідному мосту. Несу лист або навіть посилку, і сумка в мене, як у листоноші, через плече. Тьху ти, думаю, ще навіть не попрощалася зі мною, не сказала мені жодного слова про Ізраїль, а вже думає, що я буду в неї кур'єром служити. Давид Ісакович довго і замислено дивиться на мене, потім доливає в наші склянки портвейну, закопилює губу і, взявши склянку в руку, багатозначно киває. Мовляв, прорвемось. І раптом мене лякає страшна здогадка. Він, напевне, думає, що я все це знав, що я тут, щоб захистити Миру від його докорів. Він, напевно, думає, що я з нею заодно. А може, все ж таки залишишся? Я дивлюся у заплакані Мирині очі. Вона хоче відповісти, але не може. Потім заперечно хитає головою. Зрозуміло, не залишиться. Ми знову мовчимо, а за віконцем землянки смеркає. І я вже без найменшого задоволення уявляю нашу дорогу назад. У цих бридких, мокрих, пройнятих вітром сутінках, із водою, яка хлюпатиме під ногами і усередині в моїх півчобітках. «Тату», – погляд Мири наповнюється благанням, – «відпусти нас із мамою, будь ласка». «Куди хочете, туди їдьте». Голос старого звучить покірливо, втомлено. Справді, Мира не вірить своїм вухам. «Їдьте», – пошепки повторює Давид Ісакович. «Тоді напиши, будь ласка, заяву». Мира виймає згорнутий трубочкою аркуш паперу і ручку. Простягає старому. Той мружить очі, не розуміючи, дивиться на дочку та знову на аркуш. «Яку заяву?»
Ну, що ти нас відпускаєш і не маєш нічого проти нашого від'їзду. Це для віру треба. Давид Ісакович напрочуд спокійно пише під диктовку дочки заяву. І незабаром вона, знову згорнута трубочкою, зникає у внутрішній кишені її куртки з облямованим рудим штучним хутром каптуром. «Може, давай і я напишу тобі заяву?» Зі знущанням у голосі пропоную я Мирі на зворотному шляху. «Ти що, сердишся? Думаєш, мені легко? Це мама хоче їхати. Вже всі її друзі виїхали. Що ж мені, самі залишатися? Чи сюди до нього, в цю фронтову землянку переїздити? Знаєш, скільки я вже ночей проплакала?» Вітерець морозить обличчя. Незважаючи на випитий портвейн, я твердо крокую, і ми доходимо до поштової площі без падінь і пригод. «Шкода, що в нас тільки кімнатка в комуналці», – скиглить Мира. «Ми б могли разом ночувати». Вона виправдовується. Вона не хоче, щоб я був про неї поганої думки. «Може, до мене?» – кажу я. «Мати у відрядженні. Поїхала в Дніпропетровськ». «Добре», – киває Мира. Великої радості в її голосі я не чую, але ми їдемо до мене, і я намагаюсь прийняти правильне рішення. Де нам з нею спати? На маминому дивані у вітальні чи зсунути докупи обидва ліжка, моє та Дмитрове разом? Розділ 77. Київ, липень 2004 року. «Тут таке було», – заголосила Нілочка, щойно я увійшов у приймальню. «Що? Що таке?» «Вони заходили до вас, зачинилися у кабінеті, напевно, обшукували ящики стола». «Хто вони?» – запитав я спантеличено. Мої передчуття були дуже недобрими, а ще коли врахувати, що в міністерство я прибув відразу з Борисполя. Правду кажучи, спочатку відвіз Світлану додому. Але Париж усе ще був у мені, ніжно циркулював венами і артеріями, розчинений в крові, мов благородний алкоголь. «Добре», – видихнув я, – «зараз подивимось. Ні з ким мене не з'єднуй». Вона кивнула. Я зачинився в кабінеті. Оглянув своє робоче місце, ніяких слідів безладу. Ті ж самі папки, стоси документів. Візитивниця «Водяний млин» стоїть, як завжди, праворуч. З приймальні долинув телефонний дзвінок. Подзеленчав, і знову запала тиша. Мій телефон мовчав. Я по черзі відкрив усі шухляди стола. Все на своїх місцях. Навіть ці кілька заклеєних конвертів, які я не мав часу розпечатувати. Що там? Зрозуміло, долари. А от звідки і від кого – не пригадати. Приходили якісь депутати і бізнесмени, про щось розпитували, про щось просили. Я кивав, щось обіцяв, а потім дивишся, нікого немає, а на столі лежить конверт. Одного разу я навіть розсміявся. Хтось із відвідувачів під час розмови тримав у руках книгу «Як стати мільйонером». Потім він пішов, а книга залишилася на столі. Я за нею і біжу, щоб повернути, а з книги падає конверт. Важкий, ну, звісно ж, не мільйон. Треба щось з ними робити, подумав я. Ким би не були ці люди, спецслужб у нас зараз як жеків. Але якщо грошей не зачепили, тоді шукали щось інше. Треба бути обережнішим і налаштованим на все. Я витяг конверти. Порахував. 11 штук. Розкрив, почав сортувати за номіналом. Сотні до сотень, півсотні до півсотень. І раптом один з розкритих конвертів викликав у мене приступ реготу.
щільна пачка новеньких однодоларових купюр. Я навіть не полінувався порахувати. 48 доларів. Оце так жарт. Рахувати гроші – дуже приємна справа, але коли дуже довго рахуєш, то пучки великих і вказівних пальців утрачають чуттєвість. З'являється таке відчуття, що ніби шершаві купюри полірують пальці, вкривають їх якимось лаком, крізь який не відчуєш ні холоду, ні тепла. Кінцевий результат інвентаризації виявився смішним. 13 800 доларів. Невже я такий дешевий? Взагалі-то я не просив, мені і не давали. І ось ця сума не давань, а прохачі, мабуть, думали, ну треба ж, мабуть, залишити бодай який-небудь дріб'язок, щоб він не думав, що ми якісь там скнари. Тепер викликала в мене ще й образу на додачу до всієї іншої гами переживань, замішаних на самоіронії. Необхідно кудись їх подіти. Я визираю у вікно. Печерськ грошей не потребує. Тут навіть двірники товстіші і життєрадісніші, ніж у будь-якому іншому районі. Нілочко, я відчинив двері у приймальню, підійди. Вона заходить. Миленьке личко з круглими зеленими оченятами. Зачіска у стилі Віри Холодної. Я коли заходив, то навіть і не звернув уваги. Червоний приталений жакетик і облягаюча чорна спідничка до колін. Одне слово, лялечка з розумним поглядом. Візьми, я киваю на долари, купи собі квартиру. Нілочка відступає півкроку. Спочатку дивиться на мене перелякано, але потім, після другого погляду на пачки зелених купюр, у її очах з'являється задума. Ви не жартуєте? Зелені оченята дивляться на мене очікувально, по-дитячому, ніби я пообіцяв показати їй фокус. Бери, бери. У твоєму віці треба жити з чоловіком, а не з батьками. Вона знову дивиться на долари і, напевно, думає, як би їх краще узяти так, щоб кожен рух її рук вирізнявся граціозністю. А може, вона думає, у що скласти гроші? Адже будь-який гаманець виявиться замалим. Треба їй допомогти. Я роззираюся, заглядаю в шухляди стола. У нижньому бачу великий коричневий конверт із цупкого паперу. Сам складаю туди долари. Візьми. В її очах з'являються несподівані сльози. Ви такий дивний, шепоче вона. Я ніколи не знаю, що вам подобається. Але я насправді не знаю. Та що ти? У мене з'являється бажання погладити її по голівці, заспокоїти. Нарешті вона бере конверт і, опустивши оченята, виходить з кабінету. Ну от, думаю я, хоч одну людину зробив щасливою. Мої думки заспокоюються, сповільнюють темп. І дивне відчуття полегшення ніби витісняє з мого тіла енергію. Я сідаю у крісло, позіхаю. Що там у мене сьогодні? Щоб дізнатися, треба підняти слухавку і запитати в Нілочки. Але турбувати її саме у цю мить не хочеться. У неї зараз, мабуть, час мрій. Напевне, вона мріяла про окрему квартиру. Напевне, вона думала, що це нереально. А зараз їй треба хоча б у думках порівняти мрію з реальністю. Для цього необхідно трішки тиші і трішки спокою. Зі мною теж таке було, коли я зрозумів, що сестра Валі, Світлана Віленська, може стати моєю. Це вже зараз, коли Світлана моя дружина, відсутність нової мрії мене дещо непокоїть. Але ця відсутність не може відволікати мене від життя. Розділ 78. Київ.
жовтень 2015 року. «Веснянки вам до лиця», – каже Майя Володимирівна. Моя права рука машинально тягнеться до обличчя. Я гладжу себе по щоці і колючому підборіддю. Адже вже вечір, а звички голитися двічі на день я не маю. Хоча іноді і доводиться. Ми вечеряємо в малій вітальні за круглим столиком. Прислуговує молода дівчина-блондинка в коричневому платтячку з білим фартушком. Її начебто звати Зоєю. Вона потомственна прислуга, 4 чи 5 поколінь. «Знаєте, чи знаєш?» – збиваючись, каже Майя Володимирівна. «Зараз я навіть рада, що так склалося». «Що склалося?» – цікавлюся я, хоча мене це і не цікавить. Вона все відчуває, не тільки тому, що жінка. Її погляди пронизують, її обличчя змінилося за останній час на краще. Зникли зморшки, сам погляд прояснів. «Може, прибрати?» – запитує в неї, здається, Зоя, спрямувавши погляд на тарілку із заливним осетром, якого Майя Володимирівна навіть не скуштувала. Войцехівська киває. Я доїдаю свого осетра, щедро политого кисленьким японським хроном. Майя Володимирівна підносить до рота келих з шардоне. «Скажи мені», – я фокусую свій погляд на її очах, «а з чого все це почалося?» Вона не розуміє. Вона хоче уточнити. «Хто тобі запропонував? Ну, щоб дати серце для моєї операції?» На її обличчі жаль. «Давай не будемо про це. По-перше, я підписалася і пообіцяла нікому нічого не розповідати. По-друге, мені неприємно про це говорити. Розумієш?» Вона чудово одяглася для цієї вечері. Чорні колготи, плаття, зверху формальне і класичне, а знизу різко та нерівно обрізане, так, щоб майже повністю відкривало стегно. Такий самий чорний блискучий пасок, котрий підкреслює талію. Вишукані платинові сережки і зачіска у стилі 30-х років, із 2 завитками, що виривалися з-під вух уперед. Я в боргу перед нею. Усе ж таки я завдячую їй життям, вірніше, серцем. Мені треба бути трішки привітнішим, незважаючи на мою припаскудну вдачу та на те, що нове серце стало для мене неприємним сюрпризом. Адже я ніколи не був нетактовним і грубими з жінками, особливо з привабливими. «Вона приваблива?» – замислююся я. «Чудові парфуми», – кажу я неголосно. Майя здивована. Я не розумію її подиву. Я внюхуюсь, я чітко відчуваю запах гарних парфумів. «Я сьогодні а-ля натурель», – пошепки пояснює Майя Володимирівна і знову пригублює біле вино. Здається, Зоя ставить перед нею велике біле блюдо. На ньому запечена теляча печінка, порізана соломкою, і овочевий терен. Запах парфумів, які дуже мені подобаються, посилюється. Це дівчина. Що ж, непоганий вибір. Я проводжу, здається, Зою шанобливим поглядом. Потім повертаюсь поглядом до Майї Володимирівни. «Скажіть, ви кохали його?» – запитую я. «Ні», – спокійно відповідає вона. «Він мене кохав. Деякий час перед весіллям. Я тому і погодилася. Краще, коли тебе люблять, а ти не відповідаєш на це почуття, ніж самі кохати і не бути коханою». «А взаємність?» «Взаємність удавати найлегше. А ти кого-небудь кохав?» «Мені вже майже 55, зітхаю я з посмішкою на обличчі. «Звичайно, кохав, щиро і пристрасно.
Вона запитує, і я чую у її голосі погано приховану іронію. З цілковитою взаємністю? Учора я сказав би так, але зараз можна дозволити собі і повагатись, принаймні у пізніх love stories. Кажуть, що у чоловіків буває тільки два взаємних кохання в житті – перше і останнє. Її очі багатозначно блиснули від цих слів. У мене не було першого кохання. Я відкидаюся на спинку стільця, опускаю щойно підняту виделку. У мене був перший сексуальний досвід. Життя не до всіх буває добрим. Майя Володимирівна засмучено, ніби співчуваючи, похитує головою. Послухайте, послухай. Я опускаю погляд з її очей на її губи. Розумію, що вони сьогодні а-ля натурель, без помади. Не такий я вже й поганий, як можна подумати. Якщо добре попорпатися в моїй голові, то всі мої, скажімо так, негативні реакції на тебе мають чисто психологічну причину. Та взагалі будь-яка людина, роблячи кар'єру на державній службі, відхиляється від норми все далі і далі. Розумієш? Я вже давно ненормальний, бо я президент. А наш президент не може бути нормальним. У нас така національна особливість. Нормального не виберуть. Він надто простий, дурний, наївний і добрий. Ротик Майї Володимирівни трохи розтуляється, ніби отот вона скаже букву «О». «Ви мене дивуєте?» – каже вона. «Що це у вас сьогодні? День несподіваної відвертості?» «Майя, давайте остаточно визначимось. Ми на «ти» чи на «ви»?» Я гадаю, що якщо ви продовжуватимете в цьому ж дусі, можна переходити на «ти». З'являється, здається, Зоя, прибирає келихи з-під білого вина і наливає в інші келихи червоне вино. «Мені здається», проводжаючи поглядом дівчину, каже Майя Володимирівна, «ти пережив якийсь стрес. Тільки цим я можу пояснити твою сьогоднішню щирість. І коли б я була твоєю дружиною, то послала б по лікаря». «По психіатра?» «Ні, я не так хотіла сказати. Я послала б не по лікаря, а по консультанта. Ти знаєш, я маю консультанта зі стресу». На моєму обличчі з'являється недомкувата, трішки втомлена посмішка. Після його останньої консультації у мене 2 тижні боліли долоні. Але зараз я не відчуваю ніякого стресу. Чесно кажу. До речі, виявляється, що в мене є ще консультант із сімейного життя. І це, коли сімейне життя повністю відсутнє. Відгадай з першого разу, хто? «Мій брат», – спокійно відповідає вона. «Випадковий збіг?» «Ні, таких збігів не буває». Вона винувато знизує плечима. «Але я тут ні при чому. Ми не дружимо з братом. Він не любив мого чоловіка, а я бачити не могла всю його компанію. Половина його друзів і однокурсників служить у тебе в адміністрації». «Годі», – я підношу праву долоню і показую Майі Володимирівні, немов очікую від неї читання і тлумачення ліній моєї долі. «Не треба про цих людей. Для мене вони всі випадкові зустрічні. Чим більше я про них дізнаюся, тим частіше мене охоплює депресія». «Тоді нам треба частіше бачитися», – шепоче Майя Володимирівна. «Душевні розмови позбавляють депресії». Я замислююся. Моя сьогоднішня балакучість лякає мене. Так, мене сьогодні прорвало через відчуття провини чи обов'язку стосовно до Майї. Але всі мої поривання тимчасові. Що трапиться, якщо при нашій наступній зустрічі я їй нагрублю? Мені несподівано стає її шкода.
і вона читає цей жаль в моїх очах. «Проводку тобі полагодять», – кажу я несподівано. «Вона ж згоріла». «Уже полагодили. Мені тоді саме страшний сон снився, коли вона в тебе задимілася. Адже твоя кімната за стіною моєї спальні». Снився стукіт. «То я стукала», – кивнула Майя. «Спершу гупала в двері, але ніхто не відчиняв. Мене на ніч замикають усередині, щоб я не виходила. Сказали, що датчики руху можуть увімкнути сирену». «Хто замикає?» «Не знаю. Це наказ Миколи Львовича». «Цікаво. Отже, ти стукала, кликала на допомогу, а тобі ніхто не відчинив?» «Так, але Микола Львович мені потім сказав, що в цьому будинку не можна кликати на допомогу. Це єдиний будинок в Україні, де й так усе під контролем. Нічого поганого просто не може статися». Я замислився, скільки ще таємниць приховує від мене цей будинок, моя офіційна резиденція. Знову з'являється, здається, Зоя, і цього разу кладе переді мною конвертик. Усередині картка-записка. «Сергію Павловичу, можете відпровадити її. Її час вичерпався. Доброї ночі. Микола Львович». Я озираюся по сторонах, прислуховуюся. Тихо і напрочуд спокійно. Де ж він ховається? Виймаю ручку і пишу. «Пішов нахер». Ховаю картку в конверт і передаю дівчині-блондинці. «Неси назад, нехай прочитає», – ніжно наказую я їй. Здається, Зоя ледве стримує посмішку. Мабуть, мамина школа. Ніколи не усміхайся у відповідь на загравання чи компліменти. Напевно, є ціла купа правил, цілий усний посібник особливого етикету. Ну і нехай. Я підводжу погляд на Майю. Я скажу їм, щоб вони не зачиняли тебе. Середньовіччя скінчилося. А в моїй уяві знову виникають залізні двері, які зачиняються на замки іззовні і зсередини. І два ключики на кільці, і кільце з ключиками, що висить на цвяшку, забитому в стінку ліворуч від металевих дверей. От і маєш. Самі ключі та двері, як метафори загадок і відгадок. Розділ 79. Київ. Квітень 1985 року. З Дніпропетровська мама дійсно привозить для Дмитра кілограм халви. Вона повертається у п'ятницю, а вже суботнього ранку ми їдемо до нього в напівпорожньому автобусі. Світить сонце, повітря вранці прохолодне і трохи прогрівається лише ближче до полудня. А на вечір знову охолоджується. З обох боків дороги сосновий ліс. Під деревами ще біліє сніг. Лісовий сніг найвпертіший, він тане останнім, коли вже в місті калюжі висохнуть. «Що це?» – цікавиться Дмитро, дивлячись на халву. «Халва? Я ж тобі обіцяла. Ти сам просив», – відповідає мама, намагаючись приховати нервове розчарування. Дмитро кладе грудочку халви в рот, і на його обличчі застигає вираз тихої дитячої радості. Мама вже заспокоїлася. Вона відламує для Дмитра більше шматочок. «Тобі не холодно?» – запитує вона брата. Дмитро задягнутий у синій фланелевий костюм. На дворі, однак, не жарко, градусів 12 тепла. Я в куртці, мама в пальто, а він у самому лікарняному, чи, вірніше сказати, в інтернатівському костюмі. «Холодно», – дивується він і, не кажучи жодного слова, прямує до двоповерхового цегляного корпусу. Ми стоїмо на асфальтовій доріжці, чекаємо.
Незабаром він повертається в синьому халаті. Зараз він чимось нагадує мені моряка-підводника. Вірніше, нагадував тоді, коли був ще без халата. «Ви поки що постійте тут». Мама повертає голову до мене. «Поговоріть, а я піду на 5 хвилин до лікаря». Ми з Дмитром стоїмо один навпроти одного. Стоїмо і мовчимо. Я тримаю в руках кульок з халвою. Він постійно лізе туди руками, відламує новий шматочок і в рот. Стоїть, байдуже дивиться на мене і жує. Поговорити з ним чи що? Про що? Я не знаю, про що ми зараз можемо розмовляти. Ще коли спали у одній кімнаті, якісь там розмови в'язалися. А тепер ми на протилежних околицях життя. Я цуценя, яке залишили в будці, а він, яке втопили. Коли я його не бачу, мені його шкода. А коли ми стоїмо ось так поруч, і я розумію, що він живе своїм особливим життям, мій жаль зникає. Розділ 80. Київ, серпень 2004 року. Субота. Ось тобі какао. Я нахиляюся з маленьким мідним підносом до Світлани, яка ще лежить у ліжку. Світлана намагається усміхнутися, але я бачу, що їй ще недобре. За вікном яскраво синє небо, блакитні стіни нашої спальні ніби перетікають туди за вікно. Вона сідає в ліжку, підпихає подушку під спину. Бере горнятко. «Давай сьогодні покатаємося», – просить вона. Я дивлюся на її живіт. «Тебе ж закачає, як минулого разу». «Якщо я не буду снідати, то не закачає». «Але ж тобі треба їсти не тільки пігулки для вагітних». «А ти купив телячої печінки?» «Женя купила». Женя – це наша домогосподарка. Їй 50 років, і з'являється вона у квартирі лише за нашої відсутності. «Ну, гаразд», – Світлана підводить на мене погляд. «Я попоїм, а потім поїдемо кататися. На велику об'їзну». Через 5 хвилин я вже на кухні. Смажу печінку, нарізану тонкими смужечками. Над плитою неголосно гуде витяжка. В моєму животі бурчить. Крізь відчинену квартирку не чути жодної пташки. Але й гуркіт машин знизу, з бульвару Лесі Українки, дякувати Богу, не долинає. Я визираю у вікно, бульвар майже порожній. Проводжу долонею по щоці. Треба буде поголитися. І чому її так цікавлять проститутки? І тоді в Парижі. Прогулянка по Сен-Дені. Чому вони такі негарні? І ось її вже втретє тягне невелику об'їзном. «У Києві полудень», – повідомляє якась радіостанція, коли ми виїжджаємо на Одеську площу. Світлана сидить поруч, незграбно розставивши коліна та підтримуючи обома руками живіт. «Поглянь, тут сьогодні жодної», – дивується вона, коли ми проминаємо одне з рибних місць між зупинкою автобуса і комерційними кіосками. «Потомилися, сплять», – відповідаю я. «І все ж, чому вони тебе так цікавлять?» Світлана таких запитань не любить. Скільки я її не розпитував, вона мені у відповідь лише стинала плечима. «Мені здається, вони щось знають», – несподівано відповідає вона. «Про чоловіків? Про життя, про труднощі, про небезпеку». З цим важко не погодитись. Я киваю. «Адже найдревніша професія», – додає вона. «Так, але немає можливостей для кар'єрного росту». Вона відчула в моїх словах іронію. Відвернулася. «Цей джинсовий комбінезон тобі не дуже личить», – кажу я, не відводячи погляду від дороги. Вийшло. Вона не буде критикувати мене за мою недоречну іронію.
Світлана, закопиливши нижню губу, дивиться на свій комбінезон для вагітних. Її думки зараз прості і зрозумілі. Це тимчасовий спецодяг. Після пологів нормальне життя і нормальні сукні. Зупини. Я тисну на гальма, дивлюся на дорогу і зустрічаюся поглядом з худенькою дівчиною у брюках-дудочках та футболці з якимось написом. У неї гостренький носик і такий самий гострий зухвалий погляд. Пихаті тонкі губи та якийсь дешевий ланцюжок з кулончиком на шиї. Світлана також дивиться на неї. Потім повертається до мене. Візьми в неї номер телефону і запитай, як її звати. Вже вийшовши з машини, я важко зітхаю. Підходжу до дівчини. Дівчина єхидно посміхається, запитує. Що, хочеш утрьох? Я заперечливо хитаю головою. Фройндшафт дружба. Намагаюся жартувати я, все ще не розуміючи сенсу бажань. Невже я насправді знімав проститутку для своєї жінки? Жінка попросила ваш телефончик і ім'я. Дівчина спрямовує свій погляд у напрямі машини. Дивиться на Світлану, трохи розкривши в задумі рота. Вона що у вас? Вона... Очевидно, уява в дівчини досить слабка, і їй бракує слів для закінчення поставленого запитання. Вона в мене ніжна і лагідна, кажу я. Гаразд. Дівчина знизує плечиками. Я простягаю на відкритій долоні ручку і розумію, що не узяв з собою шматка паперу. У маленькій сумочці, перекинутій через її плече, навряд чи буде записник. Дівчина бере ручку і прямо на моїй долоні пише «Жанна, 444 09 43». Приємний запах парфумів. Вона підводить голову, кидає сміхотливий погляд на Світлану, яка спостерігає з машини. Потім несподівано цілує мене в губи і, різко відхилившись, торкається пальцями моєї щоки. Я розумію, що забув поголитися. Мене щось утримує поряд із нею. Чи то мене полонив аромат її парфумів, чи щось інше. Миттєве небажання повертатися в машину лякає мене. Та я вириваюсь, усе ще тримаючись поглядом за її лице, за її тонкі рухливі губи, які знову намалювали мені усмішку. Але тут мій погляд падає на її маленькі груди. І миттєве небажання повертатися зникає. Але ця дивна мить залишається у пам'яті. У машині я показую Світлані долоню з номером телефону. «Керуй обережно, щоб не стерлося», – попереджає вона, уважно вивчаючи мої губи. «А чому вона тебе поцілувала?» Розділ 81. Київ, листопад 2015 року. «Це вже не моя самодіяльність», – виправдовується Коля Львович. «Вона не має ніякого легального права тут, у цьому будинку перебувати. Якби вона була вашою дружиною, тоді, будь ласка». «Це ти мені говориш?» Я починаю сердитись, і віскі в моїй широкій склянці тамблері стукає кубиками льоду в скло. «Ти ж приводив її ще до мене в лікарню. Ти ж сам знайшов її з її серцем, а зараз виявляється, що її зачиняють на замок у кімнатці і випускають лише за наказом. Це що тобі? Рабовласницький лад? Ти що хочеш, щоб журналюги дізнались, що за стінкою президентської спальні скніє замкнена наложниця?» В очах голови адміністрації майнув якийсь особливий вогник. Але це, на жаль, не переляк, а ідея. Здається, я йому щось підказав. Чорт забирай! Він, як і всі тут, у нашому політикумі, людина мстива. Зараз
промовчить, а коли-небудь вдарить у спину. Треба хоч іноді бути стриманішим. «Добре», – кажу я, зупиняючи бурю з віскі у своїй склянці. Домовся з нею, щоб вона вночі з кімнати не виходила, але по-людськи і без хамства. Я, на відміну від... Він зітхнув, і я зрозумів, кого він має на увазі. Взагалі ніколи не грублю. Сьогодні неділя. За віконцем моєї ванної валить сніг. За снігом Андріївська церква. Чудовий об'єкт для заспокійливої медитації. Коля Львович пішов. Я наказав помічникові заходити до мене лише у крайньому випадку. А сам опускаю віскі на широке підвіконня. Пускаю у ванну струмінь води і під шум цього активного дзюрчання спостерігаю за снігом і куполами церкви. Боже милосердний, якщо ти насправді є, то такий живий пейзаж не може тобі не подобатись. От якби має показати цей краєвид. Зітхаю. Звичайно, показати було б непогано, але не з президентської ванної, де блищить чудова іспанська сантехніка, де від біде до унітаза не менше 2 метрів, а до ванни навіть більше, де така чудова чистота і стерильність кахлю, що відразу почуваєшся хірургом, який препарує мертву країну, лежачу за вікном. Теплий подвійний вельвет банного халата лагідно гріє. Темно-синій колір мені личить, байдуже пальто це чи халат. Уже набралася повна ванна води, лід у віскі розтанув, але я сьогодні не хочу додаткового холоду. Як там вона казала? А-ля натурель. От і я сьогодні буду приймати холодну ванну а-ля натурель, не додаючи в неї ні льоду, ні гарячої води. Рідкий холод обпалює ноги. Я опускаюся в цей холод повільно, занурююсь по шию, потім занурююсь на мить із головою. Ноги не дістають до протилежного кінця ванни. Тут можна було б лежати і вдвох, обличчям до обличчя. Але з ким? Мені раптом стає зрозуміліше відчуття, яке вже колись з'являлося у засіках моєї свідомості. Відчуття власної тваринної половинчатості і несумісності. Я маю широчезне двоспальне ліжко, на якому я сплю сам. Я маю також ванну на 2. Я маю тут таку силу селенну простору, який постійно підкреслює мою самоту, що я починаю сприймати цей простір як спосіб психічної дії. А коли ще до всього цього додати і Майю Володимирівну, яка живе за моєю стіною напівінкогніто, то може вийти якась жорстока східна казка. Чого я хочу? Чого мені кортить у холоді цієї ванни? У холоді, який сповільнює мої думки, сповільнює рух крові по венах і артеріях, сповільнює, заморожує мої бажання. Бажання? Я замислююся. Іноді в мене бувають дуже банальні бажання, але я не в змозі їх виконати. Мені не дозволять. Президент не може піти в стриптиз-бар, щоб посидіти в теплій приємній обстановці і подивитись на спокусливий людський фактор. Президент навіть не може зробити те, що колись мені завдавало особливого задоволення – купити для прекрасної коханої жінки квитки в Брюссель чи Париж, самому вилетіти туди на день раніше і зустріти її в аеропорту, викрасти її звідти, щоб чужа країна поринула в танок навколо нас під музику моєї пристрасті. І Париж, і Брюссель будуть завжди берегти мої таємниці. Це тут у мене немає ніяких таємниць.
Вірніше, одна з них живе за стіною моєї спальні. Але скільки десятків людей знають про мою таємницю, я не беруся судити. Так, навіть принцеві Чарльзу було важко зустрічатися з Каміллою Паркер Болс, поки була жива Діана. Але в мене не було і немає Діани. Принаймні, немає вже давно. І я нічого не можу. Я не можу піти у звичайне кафе, ресторан, навіть у булочну, чорт забирай. Кафе, ресторани, булочна самі приходять сюди. Але ж я їх не бачу. Я взагалі людей майже не бачу. Тільки своїх телепнів, затверджених і допущених у замкнутий президентський простір Колею Львовичем. І сміх, і гріх. Я випиваю віскі, вибираюся зі своєї ванни прохолодної самотності, накидаю халат на мокре тіло і знову підходжу до вікна. Під підвіконням потужна батарея. Тепло проходить крізь подвійний вельветовий халат, а потім проникає попід шкіру. На дворі йде лопатий сніг. Незабаром упадуть сутінки. «Гей!» – гукаю я помічникові. За спиною долинають його швидкі кроки. «Скажи Майї Володимирівні, щоб через півгодини прийшла на вечерю. Зрозумів?» «Слухаюсь», – відповідає помічник. «А чим годувати?» «Це твої проблеми чим. Головне, щоб було смачно». Розділ 82. Київ, травень 1985 року. Ой, як цікаво. Виявляється, що не так уже і просто розірвати родинні стосунки, щоб дозволити емігрувати. Ввір цілісінький місяць мусолив заяву Давида Ісаковича, яку заочно завірив нотаріус, однокласник і приятель Мириної мами, Лариси Вадимівни. І от виявляється, що самої заяви не досить. Адже не може чоловік просто так собі взяти і відмовитися від власної жінки і дочки, а надто, коли він перебуває у законному шлюбі з дружиною. «Ви мусите розлучитися», – сказали Ларисі Вадимівні у Ввірі. «Та я з ним вже 10 років не живу разом», – намагалася щось довести Мирина мати. «Але за документами він ваш чоловік». Мама і Мира покликали мене на вечерю, щоб про все це розповісти. Я їм курку в часниковому соусі і слухаю їх. Курка мені подобається, а ці розповіді не дуже. Вони й самі зараз більше схожі на 2 курок, молоду і стару. Я навіть не знаю, що тепер буде. Мама Мири так важко зітхає, що її груди здіймаються мало не до підборіддя. Вона дивно, трохи незграбно сидить за столом, і ця шерстяна кофта зовсім їй не личить. «Ні, ти їж», – повертає вона мій погляд на блюдо з куркою і смаженою картоплею. Ці угорські бройлери напрочуд соковиті. І чим їх тільки годують? Але після бройлерної теми у розмові знову з'являється Давид Ісакович. Знову Мирина мама з жалем цмокає товстими губами. «Ну що це за така важка і неможлива людина, цей Давид? Та й у Рахсі в мене немає знайомих. А може вони є в Софи Абрамівни?» Її погляд переходить на дочку. Але Мира лише знизує плечима. Ні, якби він погодився приїхати в Рахс, усе можна було б вирішити. Ми ж тут сидимо вже на чужому. Я зовсім не розумію, що вона має на увазі. Дивлюся на Мирину маму, як учень, чекаючи пояснення. І пояснення не забарилося. Ми вже все продали. І цей стіл, і стільці, і ліжка. Люди дали нам гроші і тепер чекають, щоб усе це забрати. А що ми їм скажемо? Скажемо, вибачте, пробачте, мій чоловік не хоче дати мені розлучення.
Вже за чаєм із тортом я розумію, яка неприємна місія чекає на мене. Вмовити Давида Ісаковича піти зі своєю дружиною в РАГС і розлучитись. Але солодкий кримський мускат, яким я запивав чудову курку зі смаком чеснику, зробив мене зговірливим і м'яким. Розділ 83. Київ, серпень 2004 року. За вікном кабінету нещадно палить сонце. Ще вчора я ламав голову над тим, що робити з відпусткою, а сьогодні шеф взагалі зняв це питання з порядку денного. Відпустка відкладається, а це на краще. Однаково влітку робота за інтенсивністю втричі менше, ніж узимку. Засідання Кабміну проводять задля телекамер. Серйозні питання переносять на вересень-жовтень, а їхнє місце займають обговорювання реалій політики. Що таке загальна політика? Це, наприклад, курс на подальше озеленення селищ міського типу. Це заклики і гарантії розрахуватися з боргами по зарплаті. Це обіцянки і навіть постанови про покращення інвестиційного клімату і послаблення податкового пресу на малий і середній бізнес. Великий бізнес не має актуальних проблем. Великий бізнес завжди товаришував із пресом. І от раптом позачергове засідання Кабміну. Незабаром президентські вибори, і гарант Конституції вимагає акумулювати позитив. Боротися з негативом важче, ніж акумулювати позитив. Ну що ж, будемо акумулювати. Помічники вже написали текст виступу, який я буду проголошувати замість шефа. Шеф мудрий. Він на ці кілька днів влаштувався в лікарню підлікуватися і звідти тримає руку на пульті. Але засідання Кабміну завтра, а сьогодні можна спокійненько прочитати виступ і, якщо виникнуть питання, викликати авторів тексту для остаточного редагування. Сергію Павловичу, до вас, майже пошепки каже Нілочка у прочинені двері. І робить багатозначні оченята. Хто ж це? Думаю, я і відхиляюся вбік, щоб побачити відвідувача, перш ніж той увійде в кабінет. Невисокий, худорлявий, чорний костюм здається простим, але сидить бездоганно. Чи може це статура в нього спортивна? Очі вузькі, а обличчя невелике. Я здивований, відвідувач на депутата теж натягне. Та й депутати свої значки люблять носити так, щоб їх за кілометр помітно. «Проходьте», – панським голосом звертаюся я до відвідувача. Мені здається, що він соромиться. Відвідувач сідає навпроти і пильно дивиться на мене, ніби про щось запитав і чекає відповіді. «Ви в якому питанні?» – нарешті цікавлюсь я. Він підводиться зі стільця і простягає мені руку. На його обличчі написано, що він збентежений. Його незграбність викликає в мене усмішку. «Майор Світлов», – нарешті відрекомендувався він, – «відділ внутрішньої безпеки». «Бунін», – відрекомендовуюсь я, а в думки закрадаються перші сумніви. «Це не ви були тут за моєї відсутності?» «Ми», – усміхається він, – «ми були. Це наших рук діло». Над робочим столом зависає пауза. Тепер мені стало зрозуміло, про що мене попереджала своїми зеленими оченятами Нілочка, повідомляючи про відвідувача. «Та ви не переживайте». Майор Світлов кладе кисть правої руки і тарабанить пальцями по дереву. «Я вам поставлю лише кілька запитань, і все». «Ставте», – видихаю я. А в душі стає моторошно. У душі зимає сніг, і я голий босий біжу по снігу і озираюсь на ходу, бо там за спиною виють вовки.
Ви розумієте, Сергію Павловичу, що державний службовець, який робить таку стрімку і блискучу кар'єру, як ви, потребує особливої уваги? З боку вашого відділу? Так, і це досить нормальне явище. Ми ж маємо бути впевненими, що люди, яких допускають до вищої влади, усвідомлюють свою відповідальність за все, включаючи своїх близьких і друзів, і на жодну мить не втрачаючи своєї лояльності державним інтересам. Я киваю, а в голові галопом мчать думки і здогадки, намагаючись підказати причину цього візиту і попереднього обшуку. Пригадуються мені і конверти, які я так пізно прибрав зі стола. Якщо вже і так, то це єдине і найвагоміше відхилення від правил. Від правил, за якими, як мені здається, ніхто не живе і не працює. Ви знаєте, я ніколи не переслідував нічиїх інтересів. Намагаюся, щоб голос мій лунав як можна переконливіше та самовпевненіше. Є речі, які мені важко пояснити. Але я вам обіцяю, що в майбутньому буду значно відповідальнішим. Та оближте, махає рукою майор Світлов. Я ж ні в чому вас не звинувачую. У мене лише кілька запитань. Та й то радше для себе, щоб краще вас зрозуміти. Адже ви зараз чекаєте дитину. Двійню. Ваша дружина чарівна. Але ці ваші поїздки з нею великою об'їзною, він розводить руками, я цього не розумію. Але ж я не на службовій машині. Дякувати Богу, сміхається він. Але навіщо вам це? Ви знаєте, переходжу я на інтимний шепіт, та цілком машинально кидаю погляд на двері, немов перевіряючи, чи зачинені вони. Жінка чомусь зацікавилася проститутками, сам не знаю чому, але з вагітними не сперечаються. Кажуть, що жінки під час вагітності стають не сповна розуму. Дружина? Майор знизує плечима. Ви, будь ласка, відмовте її від таких подорожей. До речі, власну машину вам також час міняти. Ви ж не маєте фінансових проблем. Не маю, погоджуюсь я і відразу ж розумію, що його слова були натяком на ті самі конверти. Гаразд. Майор Світлов підводиться і знову простягає мені руку. Давайте дружити. Якщо виникнуть які-небудь питання, будь ласка, телефонуйте. Він кладе на стіл візитівку. Може, кави? Із запізненням запитую я. Наступного разу, відмовляється він. Ця розмова не виходить з моєї голови до 7 вечора. І в машині, поки водій везе мене з Печерська на Печерськ, я прокручую в пам'яті все сказане майором Світловим. Прокручую і залишаюся з одним і тим самим відчуттям. Відчуттям незакінченості. Це була не розмова. Це була тільки її вступна частина. А сама розмова ще матиме продовження. У цьому можна було б не сумніватися. Щойно заходжу додому, як дзеленчить телефон. У квартирі тихо, меблів ще поки небагато, і через це телефонний дзвінок голосно відлунює, мов м'ячик для пінг-понгу, перелітає з однієї кімнати в іншу. «Можна, Світланку?» – питає жвавий жіночий голос. «Хвилинку». Я завмираю, прислухаючись до життя квартири. Тихо, надто тихо. «Світлано?» – гукаю я. Відповіді немає. Вона вийшла. Перекажіть їй, щоб вона зателефонувала до Жанни. Я підходжу до вікна. Бульвар Лесі Українки загромаджений транспортом.
Чудовий склопакет рятує мене від саундтрека цього нікчемного гамірного міського життя. Я хочу тиші, і от вона, тут, на 13-му поверсі, у самісінькому центрі міста, в Царському селі. Розділ 84. Київ, грудень 2015 року. Він з глузду з'їхав, не витримую я. Генерал Філін, який сидить навпроти мене, киває на знак згоди. Як можна нагороджувати ув'язнених цінними призами? Що вони робитимуть із цими призами? Чи ми будемо зобов'язані зберігати їх до закінчення терміну? А головний приз? Та нас обов'язково засміють. Головний приз відразу відкидаємо, кажу я. Неможливо пов'язувати амністію зі знанням української мови. Гаразд, може, дипломи? Аби ж то, він не хоче просто дипломи. 2 сторінки опису цінних призів та подарунків. До того ж, деякі пропозиції інакше як втручанням у тюремні правила і не назвеш. Чого тільки коштує пропозиція переводити тих, хто навчається в україномовні камери? Та це, в принципі, можна, махнув я рукою. Слухай, ти ще раз передивись його пропозиції. Те, що не лізе ні в тин, ні в ворота, відкинь, а те, з чим можна миритися, залиши. Зустрінемося потім у 3 і все вирішимо. Генерал Філін похитує головою, і я не зовсім розумію з виразу його обличчя, що він тим хоче сказати. Але йому час іти. У мене ще сила селена справ. Та найважливіша – запізніла доповідь Світлова про ватиканське диво на Україні. Я дивлюся на годинник. Світлов, мабуть, уже під'їжджає сюди, на Банкову. І поки він під'їжджає, я мушу випити якийсь заспокійливий відвар з трав, прописаний мені лікарем під час останнього медогляду. Йому не сподобалось, як стукає моє серце. Ви забагато працюєте, а ваше серце дуже швидко скорочується. По-перше, це не моє серце. А по-друге, не так я вже й багато працюю. За країну я справді сильно вболіваю. А працюю я стільки, скільки можу, і скільки для мене запланує Коля Львович. І мені здається, що він мене береже. Занадто береже, перебираючи на себе значну кількість моїх зустрічей і функцій. Світлов з'являється у кабінеті рівно о 4:00. Очі бігають, худорляві щоки настільки виголені, що, здається, він кілька днів не їв. Коротко кажучи, виголені вони до особливої блакиті. У руках шкіряна папка. Справа серйозна, застерігає він, зосереджено дивлячись на мою склянку з гарячим відваром трав. Коньячку? Він киває. Та й самому після гіркого відвару кортить чогось приємнішого на смак. Я знайшов це диво. Світлов виймає зі шкіряної папки складений папір. Розгортає. Виявилося, що це мапа. Ось тут. Він показує пальцем правої руки на червоне коло, розташоване навколо ледь помітного населеного пункту. Західна Україна, Тернопільська область, Теребовлянський район. Літньої ночі з неба спустились янголи, освітили небесним сяйвом давно неораний город баби Орисі Степанидівни, Луків, у якої діти і чоловік загинули після війни, коли воювали з НКВС. У неї самої давно вже оніміли обидві руки. Годує її молодша сестра, яка живе по сусідству. Так от, ці янголи виорали і засадили її город невідомим сортом картоплі. Картопля вагою і розміром перегнала всі місцеві сорти. Таке ось диво. В мене одна лежить у машині. Що лежить?
одна картоплина. Бажаєте подивитися? Картопляне диво? Зітхаю я. Гаразд, подивимось. Він телефонує з мобільного своєму водієві. Через кілька хвилин я тримаю в руках круглу бульбу, завбільшки з футбольний м'яч. У голові думки позасихали. Я вже віддав інші 2 картоплини на аналіз. Вона їх зараз сама продає по 50 гривень за штуку. До речі, баба Орися вже перейшла в римське католицтво, і сусіди за нею так само. Ватикан вже прислав робітників, які звели фундамент для майбутнього костьолу. Давай копай цю картоплю далі. Адже таких чудес не буває. Докопаюся, обіцяє Світлов, а його маленькі очі блищать. До речі, забув вас повідомити, що Казимир захворів. На що? Діагноз лікарям встановити важко, але симптоми тривожні. Більш як 2 години не може тримати очі розплющеними. Починають опухати, і це супроводжується сильним головним болем. Я замислено киваю. Клацаю вимикачем настільної лампи. Її світло падає на стіл правильним конусом. Не тремтить, не миготить. «Гадаєш, видужує?» – запитую. «Важко сказати, я ж не лікар. Збирається летіти у Швейцарію, в дорогу клініку». «Мені Швейцарія не допомогла», – сумно зітхаю я, пригадуючи Лейкербат і Цюріх 11-річної давнини. «Може, йому теж не допоможе?» – так само сумно повторює за мною генерал Світлов. Світлов підводиться з крісла, простягає руку до м'яча картоплини, що лежить на розгорнутій мапі. «Залиши», – прошу я його. «Картоплину залиши, а мапу забирай». Він не ставить зайвих запитань. Охайно згортає карту, щоб земля, обсипана з картоплини, не потрапила на стіл. Коли він іде, я віддаю картоплину помічникові. Наказую відвести її на Десятинну, щоб кухар сьогодні насмажив цієї католицької картоплі для нас із Маєю. Побачимо, що буває з тими, хто наїсться дива. Розділ 85. Київ, 9 травня 1985 року. Після нічної громовиці у небі світить яскраве сонце. Дуже вчасно подзвонив отець Василій, покликав із собою до Давида Ісаковича. «Ну й слава Богу», – подумав я, – якраз останнє травневе свято. За чаркою горілки можна буде виконати те, про що я обіцяв кілька днів тому Мириній мамі Ларисі Вадимівні. І от фунікулер сповзає Володимирською гіркою. Отець Василь, одягнутий у штатське, лише його густа та довга борода натякають на те, що він особа духовна. Я теж сьогодні легко вдягнений, навіть вітрівку залишив удома. Народ поруч веселий, на підпитку, а щойно полудень. Пішохідний міст здригається під ногами. Зараз на мосту людяно. Всі йдуть на острів, ідуть з пакетами, в яких дзенькають пляшки і шурхотять пакунки з салом і ковбасою. Розморожений острів знову вабить любителів пікніків. І ми з отцем Василієм нічим від них не відрізняємось. Мені незвично бачити на березі Дніпра, поблизу того самого місця, де я мало не загинув, де після цього ми разом зі старими батюшкою та й з іншими, більш нечастими гостями моржували відразу кілька веселих компаній. Один товстун, уже, мабуть, добре зігрівшись зсередини, стоїть по пояс у воді і ляскає себе мокрими долонями по животу. Я озираюсь на отця Василія, він розуміє мій погляд. «Людей треба любити», – басить він неголосно. «Хоч це і сволота. Але любити треба,
бо інакше вони стануть ще гіршою сволотою. У Давида Ісаковича пречудовий настрій. У кутку землянки стоїть ціла батарея пляшок з-під горілки та пива. Назбиралося за першотравневі свята, хвалиться він. Тут десь карбованців на 12. Головне, на інший берег перенести. Ми міркуємо, де накривати стіл. У землянці чи на березі. Вирішуємо між землянкою та берегом, точніше, побіля землянки. Розстеляємо старе покривало, виймаємо з обох кульків принесений нами харч і пляшку горілки. Старий заметушився, розставляє всякі-такі тарілки і склянки. Ріжемо арнаутку і ковбасу товстими шматками. Десь неподалік награє магнітофон. В отця Василія у руках раптом з'являється літрова фляга в брезентовому чохлі. Він скручує кришку і наливає у склянки щось коричневе і дуже підозріле. На обличчі старого з'являється питальна розгубленість. «Ти це що?» – з кислим голосом запитує він. «Усе в нормі», – заспокоює отець Василій. Потім дістає з кишені 3 маленькі мельхіорові чарки і розставляє їх поруч із наповненими склянками. «Ми ж п'ємо, щоб говорити, а не щоб напиватись». Тепер він тримає в руках пляшку горілки. Портвейн зі склянок добре, а от горілка потребує значно повільнішого темпу. «А це ти чого налив?» – обережно цікавиться старий, киваючи на свою склянку. «Що? Споконвіку народний напій, квас, будемо ним запивати». Слово «квас» діє на старого заспокійливо. На мене теж. Я відразу ж беру свою склянку і роблю величезний ковток. Узимку чомусь квас не продають, та й зараз я ніби не зустрічав на вулицях бочок із квасом. «Ну що?» – Давид Ісакович бере ініціативу в свої руки. «За перемогу?» Цокаємось, п'ємо, закусуємо. Перемога, друзі, серйозна річ. Жуючи ковбасу, трішки незрозуміло промовляє отець Василій. «Ще пак!» – вигукує старий. «Скільки крові пролито!» «Та я не про цю перемогу», – батюшка махає рукою. «Я маю на увазі перемогу, яка в душі виникає і залишається, коли людина живе у злагоді з Богом. Хоч би сьогодні дав Богові відпочити», – Давид Ісакович засмучено хитає головою. «Ми ж святкуємо, а не молимось». «А яка різниця? Молитва теж свято. Ну, добре». Тепер батюшка трусить головою, а коли він трусить, його густа чуприна підіймається, а борода ходить ходором у всі боки. Я відразу згадую нові автобуси, які недавно з'явились у Києві. А в них посередині щось схоже на гармошку, а коли вони повертають на перехресті, то автобус переламується, а потім вирівнюється. Так ось там написано: «Обережно, занос 2 метри». «Гаразд», – повторює отець Василій, – «хоч ти, Давиде, і не правий. Адже Бог тебе любить. Скільки разів до тебе сюди приходила міліція? Скільки разів обіцяли знести к бісу твою землянку? А не знесли. Чому? Тому що з тобою Бог». «Добре», – погоджується старий, – «Бог зі мною, і це правильно». Тепер уже старий наповнює чарочки, а батюшка підливає квас у склянки. «Давиде Ісаковичу», – починаю нарешті я, – «у мене до вас прохання від вашої жінки і Мири». «Чого їм там ще треба?» – дивується старий.
Їх знову не хочуть випускати. Ну, а я тут при чому? Я написав розписку, що не тримаю їх тут. Річ у тому, що ви не розлучилися офіційно, а вір нерозлучених не випускає. Бог проти розлучення, вставляє свої 5 копійок отець Василій. Розмова отот перейде у божественній матерії, тож я намагаюсь затримати її у реальності. Та ви б справді розлучились, усього діла сходити в Рахс. Туди? Обурено вигукує Давид Ісакович і показує рукою на протилежний берег Дніпра. А що ж тут такого? Дивуюся я. Я туди вже 5 років не ходив. Так пляшки ж здавати збираєтесь. Я хотів тебе попросити здати їх. Не здається він. Але ви їх зрозумійте, вони ж продали всі меблі, сидять на валізах, їм важко. Сьогодні 9 травня, нагадує старий. Сьогодні ми не будемо вести непотрібні розмови. І крапка на цьому. П'ємо за перемогу. І за цю над Німеччиною, і взагалі за всі перемоги. Він повертається обличчям до батюшки. Щоб усі переможці були щасливими. Ми сидимо. Сонечко пробивається крізь гілля дерев і лоскоче своїми променями мої щоки. Розмова вже давно відійшла від Дня перемоги, і отець Василій з Давидом Ісаковичем уже хвилини з 5 сперечаються, хто жив у переході над входом у пасаж. Давид Ісакович запевняє, що там жив відомий кравець. Батюшка не здається. Він на 100% упевнений, що там досі мешкає коханка Корнійчука. Це того, який казки писав? Цікавлюся я. Та ні, це Корнійчуковський писав казки, а Корнійчук – п'єси. Моя зацікавленість цим Корнійчуком відразу згасає. До театру мені байдуже. Горілки в пляшці вже немає. І так дивно, що ми досить довго її пили. Вже 5 година. От що означає пити малими дозами. Я знову обережно починаю мову про розлучення, але зараз старий особливо не пручається. Він слухає і розуміючи киває. Потім раптом важко зітхає та каже: «Ну, коли однаково пляшки здавати...» На радощах я обіцяю, що сам занесу його пляшки на той берег і здам. На обличчі Давида Ісаковича вдячність, але натомість раптом з'являється занепокоєння. «Що з вами?» – перелякано запитую я. «Та ж Рахс, місце, де завжди людно», – вигукує він. «А в мене немає ніякого одягу, щоб туди йти. Це ж потрібен костюм, сорочка з краваткою, туфлі». Батюшка з ним погоджується. Так, дехто в Рахс ліпше одягається, ніж до церкви. Ну от, думаю я, ще одна перешкода. А на душі однаково якесь упокорення. Бо жити розлучатись він погодився, а це головне. А нехай вам Лариса Вадимівна одяг для Рахсу придбає, раджу я. Це ж їй розлучення потрібне, а не вам. Ви ж без цього розлучення спокійнісінько живете вже 5 років. 9, виправляє він мене. А й справді, нехай сама купує мені костюм і все необхідне, тоді я піду в Рахс. Усе ніби не зле, але обтяжує мене лише тягар з 2 сумок із порожніми пляшками, які цього вечора мені доводиться тягти аж на інший берег Дніпра. Старий затявся на своєму, щоб я виконав обіцяне. Ніякі протести і посилання на те, що сьогодні пункти прийому склотари не працюють, мене не порятували. Поруч, без різного там вантажу, чимчикує мостом батюшка. «Чудовий звук», – киває він головою,
прислуховуючись до дзеленчання пляшок у сумках. Розділ 86. Київ, серпень 2004 року. Будь ласка, Сергію Павловичу, ось вам моя нова візитівка. Догмазов недбало кладе прямокутничок на робочий стіл. Новий офіс, нова домашня адреса. Усе в країні змінюється на краще. Кави, чаю? Запитую я самовпевненого відвідувача. Чаю. Нілочко, 2 склянки чаю. Звертаюся я по телефону до секретарки. Давненько я вже тут не був у вас. Догмазов обдивляється кабінет. Я бачу, що у вас усе по-старому, нічого не змінилося. Я знизую плечима. Мене тут усе влаштовує. А хтось із класиків марксизму-ленінізму сказав, не можна зупинятись на досягнутому. А ви, Сергію Павловичу, зупинилися. Варто було б задуматися про майбутнє. Я дивлюся на його видовжене обличчя, яке чимось нагадує конячу морду. Дивлюся йому у вічі, намагаюся зрозуміти хід його думки, але це мені чомусь не вдається. Пригадую, як раніше він уводив мене, немов наречену перед весіллям, різними кабінетами. Поводив, подивились на мене, і все, тиша. Вже цілий рік минув відтоді, а я щойно замислився, чого йому тоді було від мене треба, і куди він збирався мене просувати. «Ви щось хочете мені запропонувати, Сергію Дмитровичу?» – кажу я відверто. «Гаразд, не буду водити вас по колу. За кілька днів з'явиться вакансія в адміністрації президента. Чесно кажучи, я очікував для вас іншої вакансії, але гадаю, що потрібно хапатися і за цю». «І ким я буду працювати?» «Замісником начальника відділу внутрішньої політики». «Ви гадаєте, що ця посада вища за мою теперішню?» Дивуюся я. На моєму обличчі з'являється іронічна посмішка. Для того, щоб далі стрибнути, необхідно відійти на крок назад для розгону. Повчально, мов старенький шкільний вчитель, говорить Догмазов. Зараз ваше досьє дуже чудове, але воно може застаріти, або у ньому можуть з'явитися якісь неприємні виправлення. І тоді ваша сьогоднішня посада залишиться в минулому. Нілочка увійшла з-під носом тієї миті, коли відвідувач промовив ці слова. Я помітив, як у її зелених оченятах промайнув вогник з занепокоєння. Вона недобре поглянула у потилицю Догмазова. «Мені потрібно все обдумати», – видихнув я, розуміючи, що різко реагувати на це м'який шантаж не варто. На шантаж взагалі не можна різко реагувати. Шантаж дуже давно став знаряддям для досягнення цілком позитивних цілей. Нічого не вдієш. Догмазов робить кілька ковтків чаю, підводиться. «Сергію Павловичу, ви мені обов'язково зателефонуйте наприкінці тижня. Я розумію, що ви зараз зайняті сімейними планами, але це термінова справа». Коли відвідувач пішов, до кабінету зазирнула Нілочка. «Може, вам краще зробити кави?» «Зроби», – не заперечую я. Вона збирає склянки з недопитим чаєм. Я підходжу до вікна, дивлюся на сірий колір сталінської будівлі, що навпроти. Над будинком яскраво синє небо. І мій погляд ніби тросом тягне угору. Якомога далі від сірості цього будинку. Я починаю тремтіти. Внизу на вулиці перед міністерством симетрично стоять чорні мерседеси. Мов якась викладена машинами траурна квітка. Лише посередині не вистачає головної пелюстки, вірніше, тичинки маточки, машини міністра. «Кава!» – дзвенить за спиною голосочок Нілочки. Чорна 600-та маточка заїжджає у залишений для неї простір, і мій шеф у супроводі білявого молодого помічника, обоє в темних костюмах, заходять у будівлю.
Мені дійсно тут набридло, думаю я, знову вдивляючись у нудні контури сірого будинку навпроти. Я прагну змін, але вони і так будуть у жовтні, коли наша двійня з'явиться на світ Божий. Дуже багато змін шкідливо. Розділ 87. Київ, грудень 2015 року. Майя Володимирівна здивована. Вона не розуміє, як це можна звичайно смажену картоплю запивати бордо гран-кру. А я постійно усміхаюся, мовчки жую картоплю і п'ю вино. Може, сьогодні якийсь особливий день? Майя замислюється. Що у нас у жовтні? Оближ, перериваю я її здогади зовсім по-свояцьки. Ця картопля має відношення до Ватикану. З її обличчя зрозуміло, що моя підказка напустила у її голову ще більшого туману. Я відсовую тарілку вбік та не поспішаючи розповідаю про диво, зареєстроване Ватиканом, і про стурбованість Москви. «Але диво, одначе, сталося?» – запитує вона. Так, сусіди цієї старої і навіть мешканці сусідніх сіл підтвердили. Було небесне сяйво, якийсь незвичний шум. Один сільський вчитель історії навіть сфотографував. Він впевнений, що це були прибульці. Але на негативі нічого не видно. Може, це дійсно провокація Ватикану? Досить серйозно припускає Майя. Самі когось прислали, а потім з цього роздмухали диво. На Західній Україні безліч військових частин, а там за $50 будь-хто може покататися на вертольоті. Моя рука потяглася за келихом, але раптом здригнулась. Я вдивляюся свою долоню. Пригадую, як щеміла вона натерта руків'ям лопати, коли я позбувався стресу агресивною трудотерапією. Щось дуже на це схоже, хоча я не саджав ніякої картоплі. «Ти хвилюєшся?» – помічає Майя Володимирівна. «Не варто. Церкви різні, необхідні, церкви різні, всім потрібні». На її чудовому личку з'являється лагідна посмішка. Вона має рацію. Я якось дуже швидко звик до того, що вона завжди має рацію. Ні, не завжди, а лише 2-3 місяці тому, коли моє ставлення до неї покращилося. Сьогодні вона вбрана у темно-синю спідницю і пишний светр у велику клітинку. Вірніше, у зелені та темно-сині клітинки. Можна покласти її і грати на ній у особливі шашки. «У тебе не опалюють?» – запитую я. «Опалюють, але з вікна дме». «Невже важко заклеїти вікно?» «Не хочу. Ти знаєш, коли вночі цей холодний протяг торкається мене, я отримую якусь дивну насолоду, немов до мене торкається коханий з того світу». Я саме пив вино, чудове, породисте бордо. Я мало не похлинувся. «Тобі потрібен психолог», – прошепотів я, відкашлявшись та забравши долоню від рота. «Яка ж це насолода?» «Я ж тобі пояснила. Дивна. Розумієш, іноді навіть і біль може виявитися дивним задоволенням. Тобі коли-небудь доводилося знімати задирки навколо своїх нігтів?» «Задирки?» Я, нічого не розуміючи, витріщаюся на Майю. Ну, звичайно, тобі, як і кожному чоловікові, і не втямки, що це таке. Спочатку вони тобі не заважали, а потім ти віддав свої пальці спеціалістам, і вони тобі охайно підрізали, шліфували нігті, прибирали задирки. Правда була на її боці, але я не мав жодного бажання це підтверджувати. Ні словом, ні жестом, ні кивком. Та вона й не чекала підтвердження. «А я, – продовжувала Майя, – коли доводжу нігті до ладу,
Зішкрібаю шкірку біля нігтя доти, поки не відчую особливого колючого болю. І це мені подобається. Для мене такий біль – це особливий сигнал, дзвоник, який дзеленкоче, нагадуючи мені, що я жива, що всі мої нервові клітини здатні приймати і сприймати навколишнє життя. І реагувати на нього. Я будь-який біль на себе приміряю. Якщо тобі буде боляче, можу і твій біль приміряти. Коли з Ігорем це сталося, я була ладна його серце собі пересадити, щоби цей біль зробити фізичним і носити його в собі до смерті. Зараз цей біль уже не актуальний, а іншого немає. Останні слова вона промовила з жалем, і я ледве стримався, щоб знову не порадити їй звернутися до психолога чи психіатра. Але натомість я пропоную піти і випити кави до неї, туди, де холодний протяг викликає дивне задоволення. Вона чомусь лякається, навідріз відмовляється, каже, що вона взагалі кави не хоче. І через 5 хвилин іде, залишивши мене в доволі збентеженому стані. Чому? Намагаюся я зрозуміти її реакцію на мою невинну пропозицію. Чи, можливо, вона зрозуміла мене двозначно? Я раптом починаю реготати. Раптом до мене дійшло. Майя могла б подумати, що я забажав її як жінку. Так, жінці могло б таки спасти на думку, але мене вона не приваблювала. У мене жодного разу не виникало еротичної зацікавленості нею, Майєю. Але якщо їй це сказати, то вона образиться. Ліпше промовчати. Розділ 88. Київ, 11 травня 1985 року. До універмагу «Україна» ми з Мирою та її мамою під'їхали за півгодини до відкриття. Підійшли до групи людей біля центрального входу. «Номер 115. Прізвище?» – вигукував хтось. «Іванченко», – відповів жіночий голос. «Зараз ви 104-та». Я бачив, як жінка послинила недогризок хімічного олівця і швидко написала ним свій номер на долоні. «Це черга за холодильниками», – з розумінням справи пояснила мені Мирина мама. Ми відійшли трохи вбік. Універмаг відчинився рівно о 9:00. Чоловічі костюми продавалися на другому поверсі. Вже через кілька хвилин ми знайшли потрібний нам відділ і порозбрідалися по ньому, роздивляючись одноманітну різноманітність чоловічих костюмів. Майже всі вони відрізнялися тільки розмірами. Звичайно, то були і чорні, і темно-сині, і навіть сірі костюми, але всі однакового крою. «А який у нього зараз розмір?» – запитала, обернувшись до дочки, Лариса Вадимівна. «Ну, десь приблизно такий», – Мира обійняла уявного батька. «Що, так схуд?» – здивувалася мама. Мира звела плечима. «А в тебе який розмір?» – запитала вона, примружено дивлячись на мій пошарпаний джинсовий піджак, придбаний 3 роки тому в знайомого фарцувальника. 48-50, відповів я. То він що? Лариса Вадимівна знову перевела погляд на Миру. Він що, навіть худіший за нього? Вона кивнула головою в мій бік. Так, худіший і нижчий. Що нижчий, я пам'ятаю. Але про всяк випадок краще візьмемо 48-й. Знову погляд у мій бік. Минуло хвилин 15, поки вона не спинила свій вибір на сірому костюмі швейної фабрики «Салют». Нічого особливого. Піджак із 4 гудзиками, штани з блискавкою в ширинці. Більш-менш пристойний вибір. Але мені не сподобався колір. Дуже вже він якийсь мишачий. Сорочку і краватку придбали за 5 хвилин. А от у відділі взуття довелося помордуватися.
Ніхто з нас не знав, який розмір ноги в Давида Ісаковича. Мама Мири вирішила вирахувати розмір за допомогою логіки. Найчастіше трапляється 42-й. Ось і в нього, вона кивнула на мене, також 42-й. Але Давид нижчий на півголови. 39-й – це жіночий розмір. Справжні чоловічі розміри починаються з 40-го. Тоді в Давида, мабуть, 41-й. Коричневі туфлі були дешевші за чорні на 2 карбованці, і ця різниця відіграла свою роль. «А зараз треба відпочити», – стомлено видихнула Мирина мама. Ми зійшли на перший поверх, і вона купила 3 склянки чаю і 3 ромові баби. Розділ 89. Київ, серпень 2004 року. Вечір. «Де ви є?» – тріскотить з динаміка диспетчерського зв'язку жіночий голос. «У ліфті застряг», – волаю я. Сьогоднішній день після появи Догмазова покотився по спадаючій. У моєму кабінеті виявилися папери на приватизацію Суходільського цегляного заводу. Сама вартість заводу копійчана, але міністр договорився до того, що нібито я сам навмисно гальмую приватизацію, заради власних користолюбних інтересів. Після чого я не втримався від 2 склянок Хеннесі, і от тепер, їдучи додому, застряг у ліфті. «Натисніть на кнопку «Стоп», – командує диспетчер. «Я й без цього стою. Натисніть». Я натискаю. «Натисли?» «Так. А зараз натисніть на кнопку потрібного вам поверху». Палець втискає у металеву панель кнопку 13, але ліфт чомусь не їде. «Треба поговорити зі Світланою», – міркую я, – «заспокоїтися». «Ви вгору?» – в розчинених дверях ліфту з'явилася дівчинка з білим пуделем. «А це який поверх?» «5», – відповідає дівчина. «Мені потрібно вгору, а ліфт чомусь поїхав донизу». «Значить, ви вже були на горі», – спокійно пояснює мені дівчинка. «А тобі вниз?» «Мені на перший. Треба вигуляти Павлика», – вона киває на собаку. У квартирі тихо грає музика. З вітальні в хол падає світло. Дякувати Богу, Світлана вдома. Я дуже хочу з нею поговорити, обняти її, погладити живіт, у якому, мов рибки, плавають 2 наших діток. Мию руки, заходжу у вітальню. А там на мене чекає сюрприз. За столом навпроти Світлани сидить, я не можу помилятися, Жанна з Великої Об'їзної. Вона сидить обличчям до мене та посміхається. «Ти щось сьогодні пізненько», – озирнувшись, каже Світлана, – «та ми однаково без тебе не вечеряли». Я німію. Мало того, що в моїй квартирі сидить проститутка з Об'їзної, то ми ще маємо разом з нею вечеряти. Чудово! Що робити? Зчинити скандал і вигнати її до дідька лисого? Що скаже Світлана? Це ж вона її сюди покликала. Більше нема кому. Та й скандали мені не подобаються. Я важко зітхаю. «Сергію», – Світлана посміхається, – «зроби нам кави і замов по телефону піцу з креветками». «Але ж тобі не можна кави». А Жанна принесла каву без кофеїну. Там на кухні, а їй – звичайно. Розділ 90. Київ, грудень 2015 року. Понеділок. Мені залишилося ще 2 тижні. 2 тижні, і країна піде у тривалий запій. Католицьке Різдво, Новий рік, православне Різдво, Старий Новий рік, похмілля. Проте дотягувати ці 2 тижні – справа важка. Щодня по 500 бажаючих зустрітися і обговорити справи державного рівня.
і далеко не кожного з них можна послати на 3 букви. Поярковський, посол Росії, знову навідувався без попередження у п'ятницю. Відразу після нього американський посол попереджав про чергові каверзні наміри російського уряду. Цього разу демороси, за його словами, разом із комуністами обговорюють Україну. Потім уже звичні для нас горе-олігархи. І чому вони так ненавидять один одного? Країна величезна, рейки довжелезні, всього всім вистачає. Ні, в цього потрібно забрати контрольний пакет і тимчасово передати для управління державі. А от у цьому вже його пакета замало. Він зуміє більший пакет контролювати. Натягли б усі ці пакети собі на голови. А в двері стукають. Зазирає помічник. «Я не можу його знайти», – винуватим голосом каже він. «Тоді знайди Колю Львовича і скажи, що я наказав привезти його сюди негайно. Він же сам цього спеціаліста зі стресів сюди проводив, то нехай сам його і шукає». Я знову залишаюся сам. Дивлюсь на легендарний диван Мельниченка, насолоджуюсь миттю спокою. Але ця мить швидко обривається. Коля Львович заходить, не стукаючи, сердитий, збентежений. «Навіщо він вам потрібний?» – жваво запитує він. Я підводжуся над своїм столом та дивлюся на нього, як приблизно дивиться генерал на п'яницю прапорщика. «Не твоя справа. Ти привів його сюди? Ти? Де він?» «Він звільнився?» «Присядь». Я киваю на диван Мельниченка. Він без найменшого бажання присідає. «Хто вибирав місце для тієї літньої трудотерапії? Коли я перекопував город?» «Він». «А що це було за місце? І де воно?» «Я не знаю». «А хто знає? Пілоти знають? Охорона знає? Давай бігом, щоб через 5 хвилин на моєму столі лежала точнісінька карта цього самого маршруту, за яким тоді летів вертоліт. Зрозуміло?» Колю Львовича ніби вітром здуває з дивана. У дверях з'являється помічникове обличчя. «Хеннесі?» – пошепки запитує він. «Так, Хеннесі і генерала Світлова». Іноді генерали бувають жвавішими, ніж коньяк, особливо коли ходять у цивільному. От і цього разу у кабінеті спочатку з'явився генерал Світлов, а вже потім помічник приніс пляшку коньяку. Я поділився зі Світловим своїми здогадами, розповів про трудотерапію. «Спеціаліста зі стресів ми знайдемо», – запевняє він. «Він, може, і невинний. Але ж хтось використав цю мить для розпалювання римо-католицьких настроїв. Та й ця картопля, до речі, може, вже готова експертиза?» Він виймає свою мобілку. «Це Світлов», – звертається він до когось грізним голосом. «Перевірили? Що?» «Добре, все у письмовому вигляді. Я пришлю водія». Ховає мобілку в кишеню піджака. Пригублює коньяк. «Що там?» – нетерпляче цікавлюся я. «Картопля виявилась трансгенного типу. В нас взагалі такого сорту немає, а від американської трансгенної вона відрізняється у кращий бік. Крім того, у ній величезний вміст вітамінізованого заліза. Експерти сказали, за своїм складом вона дійсно диво агронауки». «Це добре», – киваю я. «Проти наукового дива ніхто заперечувати не буде. Головне, що Богородиця тут ні до чого». «Так, але ми не можемо вдаватися до полеміки з Ватиканом». «Чому?» – дивуюся я. «У нас чудові політичні відносини, Римський престол нас поважає, нам може знадобитись їхня підтримка для вирішення деяких міжнародних проблем. Сваритись через картоплю?» «Може, тебе призначити міністром іноземних справ?» – єхидно запитую я. «Жартуєте?» Світлов реагує з гумором,
але вираз його очей міняється. Зіниці ніби ховаються всередину очного яблука і звідти визирають з обережністю і побоюванням. «Жартую», – заспокоюю я його. «Але що ж нам робити з цим дивом?» «Я б підіграв Ватикану», – знизив плечима генерал. «Нам від цього зареєстрованого дива ні холодно, ні жарко. Проте посольству Ватикану додасться роботи. Та й взагалі будуть приїздити паломники, буде розвиватись місцевий релігійний туризм. Для цього забутого Богом району таке диво відбулося саме своєчасно». «Добре, але диво має залишатися дивом. Я маю на увазі, що ніхто не повинен рознюхати, що город перекопував я. Звичайно, якщо це і є те саме місце». «Зрозуміло», – погоджується Світлов. «Так, і останнє. З чужими руками треба закінчувати. За моїми відомостями, російські колеги збираються сплавити нам 2 олігархів і кількох політиків, видаючи їх за корумпованих держслужбовців. Політиків і олігархів охороняють набагато серйозніше, ніж різний там губернаторський непотріб. Можемо підвести наших хлопців». «І Україну», – додаю я, і в моїй голові вся історія з картопляним дивом відсувається на друге місце. «А як нам вийти з цієї гри?» У мене є декілька міркувань. Але для цього потрібно загубити всіх наших нелегальних арештантів. «Як загубити?» «Ну так, щоб вони ніколи більше ніде не випливли». «Але ж це негуманно. Ось тому я й не хотів розповідати вам подробиць. Мені досить вашої згоди. Мовляв, можете покластися на мій досвід і гуманізм». Зіниці Світлова знову розширилися і дивляться тепер на мене з глибокою проникливістю. «Я покладаюсь на тебе», – не заперечую я. На генераловому обличчі з'являється посмішка. Він розслабляється. «Послухай, а якщо росіяни самі розкриють операцію «Чужі руки»?» Тоді ми нарешті зрозуміємо, куди поділися запорізькі чиновники. Ми ж бо самі про цю операцію нічого не знаємо. Свій келих Хеннессі я допиваю вже на самоті. Генерал пішов, як завжди, вчасно. Після візитів генерала Світлова зазвичай залишається чудовий настрій. Розділ 91. Київ, 13 травня 1985 року. Дивовижна штука – життя. Зовсім недавно я загубив свій годинник. І от пройшло, мабуть, кілька тижнів, і сьогодні якраз на автобусній зупинці знайшов інший. Скло трішки тріснуте, зате йде, цокає. Підняв із землі, дізнався у перехожого, котра година, завів і одяг на руку. Добре, що ремінець у годинника шкіряний. Над головою світить сонце, але вітер якийсь холодний. Хоч і небо чисте, жодної хмаринки. Нічого, думаю я, ще досить рано, щойно 8 ранку. Пройде трохи часу, сонце нагріє вітер, і той стане лагідним та теплим. У моїй руці велика сумка. У ній лежить вбрання для розлучення, а власником якого буде Давид Ісакович. Сірий костюм, біла сорочка, чорна краватка і коричневі туфлі. Мирна мама просила, щоб ми зі старим були біля Рахсу вже о 10-й. Часу наче досить, повинні встигнути. Пішохідний міст здригається під моїми ногами. На протилежному березі сидить кілька рибалок. Інші з вудочками у руках йдуть мені назустріч. Вже повертаються з риболовлі. «Ну що, наловили?» – запитую одного з них. Замість відповіді він піднімає напівпрозорий кульок,
У ньому кілька рибок, трохи більших за долоню. Не жирно, вирвалось у мене. Я ще встигаю побачити єхидну посмішку рибалки, перш ніж той зникає за моєю спиною. Давида Ісаковича я зустрічаю поблизу землянки. Голова в нього мокра, він щойно виліз із Дніпра і тепер обтирається старим вафельним рушником. «Треба ж бути чистим», – каже він, пильно мене роздивляючись. Я сьогодні справді не такий, як завжди. Вибрав усе найчистіше. Знайшов свій старий темно-синього кольору костюм, куплений колись мамою мені на випускний вечір. На свій превеликий подив я вліз у нього без жодних труднощів. Значить, від 17 років я не виріс і не погладшав. Сорочку вдягнув бежеву. Бракує тільки краватки. Але краватку я терпіти не можу. Навіть на випускний і туди прийшов без краватки. Дивлячись на тебе, можна подумати, що це ти розлучаєшся. На обличчі Давида Ісаковича засяяла свіжа бадьора посмішка. Мене розлучили заочно, хвалюся я. Мені навіть не довелося йти в РАГС. Щастить же людям, заздрить він. Гаразд, давай показуй, що ти там приніс. А то, може, даремно я відмивався і відраювався. Йдемо до землянки. Там ще тепло, буржуйка не вихолола. Чого це ви увімкнули опалення? Жартівливо цікавлюся я. А мені вночі бракує тепла. Вдень вистачає, а вночі, якщо не розпалю, мерзну. Костюм Давидові Ісаковичу сподобався. Він обмацує тканину, прислуховується пучками пальців. На його обличчі зосередженість. Потім розгортає сорочку. Це теж піде, оцінює він. Коли дійшла черга до туфель, він збентежився. Він крутить їх у руках, роздивляється з усіх боків. А що, іншого кольору не було? Були чорні, але ваша дружина вирішила придбати ці. Коричневі були на 2 карбованці дешевші. Дешевші? Розумне рішення. А шкарпетки? Шкарпетки? Перепитую я. Ну, звичайно, шкарпетки. Адже туфлі не взувають на босу ногу. Прогоріли ми зі шкарпетками, міркую я. Про них навіть ніхто не згадав. А ви що, своїх ніяких не маєте? Є одна пара зелених і шерстяних, але таких, щоб цілі і чисті. Він заглядає за своє ліжко, нахиляється, піднімає шинель, ковдру, вивчає щілину між ліжком і стіною. Нарешті виймає звідти ганчір'я і починає його сортувати. Знаходить кілька одиноких і непарних шкарпеток, усі з дірками на п'ятах. Бачиш, він показує мені на одну з дірок, я все життя неправильно ходив. У тих, хто ходить правильно, дірки спереду, там, де великий палець, а в мене завжди на п'ятах. Я розкладаю знайдені шкарпетки на його ліжку, уважно їх вивчаю, відкладаю вбік одну чорну і одну темно-синю. Ті більш-менш сходяться за кольором. «А ви маєте нитку і голку?» – запитую. «Звичайно». Він знаходить стару бляшанку з-під Монпансьє. За кілька хвилин я зашиваю чорними нитками обидві дірки і простягаю шкарпетки старому. «Молодчина», – хвалить мене Давид Ісакович. «Мені тільки, щоб у вушко голки поцілити, потрібно хвилин 5. А ти он як швидко впорався». Минає ще хвилин 5, і переді мною стоїть зовсім інший Давид Ісакович. Вірніше, стоїть правильний Давид Ісакович, бо колишнього обірваного і нерозчесаного називати на ім'я і по батькові, та ще й на таке біблійне ім'я і по батькові, було трохи химерно. Хоч я й називав.
Я просто не міг собі навіть уявити, що старий так зміниться, одягнувши нормальний одяг. Костюм на ньому сидів чудово. У Мириної мами гарна інтуїція. І сорочка, як на нього пошита, і краватка. Поки що він стоїть у шкарпетках, зосереджено дивлячись на коричневі туфлі, що стоять поруч на підлозі. «Ну як?» – питає. «Чудово!» Коричневі туфлі, звичайно, не підходять до сірого костюма. Та це, як мовиться, деталь. А загальна картина справляє цілком непогане враження. Він присідає, нахиляється і взуває туфлі. «Тиснуть, проклятущі!» – скаржиться він. «Нові завжди тиснуть, розносяться», – заспокоюю я. Ми піднімаємося на міст. Вітер ще не нагрівся і дме досить сильно. Посеред моста старий раптом зупиняється. «Давиде Ісаковичу!» «Я не піду туди», – неголосно промовляє він, дивлячись на правий берег Дніпра. «Але ж ви пообіцяли, та й дружина на вас чекає». Я дивлюсь на свій новий годинник і розумію, що ми на 10-ту годину вже ніяк не встигаємо. Ми вже запізнилися. Міст тремтить. Вітер ворушить сиві коси старого, на його обличчі переляк. І стоїть він якось невпевнено. Права рука шукає, за що вхопитися. Опускається на перила. «Давиде Ісаковичу, ми ж вам усе купили, і костюм, і туфлі. Йдемо». «А костюм дійсно купили? Чи взяли на прокат?» – раптом запитує він, і його зіниці впиваються в мене, як два добре затесаних олівці. «Дійсно купили. У мене навіть десь тут є товарний чек із магазину». Я киваю на порожню сумку, що теліпається в мене на плечі. Нарешті старий заспокоюється. Робить кілька обережних кроків, а потім уже впевненіше крокує поруч зі мною. Треба якось його заговорити, бо ще утне щонебудь, міркую я. «Давиде Ісаковичу», я на ходу повертаюся до старого. «Ви скажіть дружині, що розлучення треба буде відсвяткувати в ресторані. Тоді буде змога посидіти разом з отцем Василієм, і знову ваш костюм знадобиться». «Відсвяткувати?» – розмірковує він уголос. «А що? Це ідея? Я вже давно не був у ресторані». До Рахсу ми підходимо за 10:45. Мама Мири, побачивши нас, зривається з місця і поспішає назустріч. «Де ж ви були? Я вже двічі домовлялась, щоб нас пропустили без черги». Вона обертається до Рахсу і вказує рукою на чергу, яку переважно складають молоді пари. Черга невелика, чоловік 20. «Хто останній?» – весело запитує Давид Ісакович. Високий парубок у джинсовому костюмі підіймає руку. «Та що ти, Давиде?» – Мирина мама сплеснула у долоні. «Ми ж без черги. Ти ж ветеран війни. Ви ж нас пропустите?» Це вона звертається до черги. Черга не заперечує. Добре, що літніх людей у нашій країні так поважають. Мирина мама веде старого всередину, а я залишаюся на дворі і уважно роздивляюсь молодих жінок, які розлучаються. У моїй голові лише одна думка. От зараз ці красиві і простенькі молоді жіночки вийдуть із дверей Рахсу вільними. Вибирай будь-яку та й веди. Але це лише в думках. Насправді, жодна з них мені не подобається. Та й настрій у мене не такий, який потрібно. Ранок сьогодні якийсь напружений. Зараз добре було б відпочити. А вітер усе ще дме. Але зараз він ніби вже тепліший. Я роззираюся у пошуках кафе чи скверу. Поглядом натрапляю лише на булочну. Гаразд, міркую я. Дочекаюсь їх і привітаю. Може, Мирина мама пригостить нас кавою з тістечками?
Все ж таки як-не-як важлива подія в її житті. Тепер вона вже справді зможе виїхати. Розділ 92. Київ, серпень 2004 року. Ранок. Господи, 6 ранку, а в моєму носі до цього часу витає запах парфумів, залишений вчора Жанною, котра досиділа в нас до опівночі. Аби я не почав демонстративно позіхати, то вона залишилась би у нас і до світанку. Світлана спить, а вона лежить на боці обличчям до вікна. Її живіт на ліжку, як на підносі. Ще кілька місяців – і все. Спочатку немовлята будуть плакати, потім навчаться розмовляти, просити цукерки і гроші, і щонайменше років на 15 їхні голоси проженуть сьогоднішню бездітну тишу. У роті смак кетчупу. Вчорашня піца виявилася пересохлою, її довелося майже запивати кетчупом. А потім, коли двері за Жанною нарешті зачинилися, мені вже забракло сили почистити зуби. Вчора не було сили, а зараз бажання. Але я вмію переконувати себе. Зубна електрощітка для ледерів полірує мої зуби, вимітає з рота вчорашні білки і вуглеводи. У ніздрях далі солодкуватий запах. Стійкий, мабуть, це якісь професійні парфуми. Запах, що залишається на згадку про його власницю. «Чого ти ходиш туди-сюди?» – чую я сонний голос Світлани, коли зазираю до спальні. «А ти не спиш?» «Уже ні». Вона повільно всідається на ліжку, схиляє голову і дивиться на свої ноги, зітхає. «Вже ніби не опухають», – кажу я. «Ні, але болять. Просто їм важче, бо тебе побільшало». Світлана погоджується, підводиться. Рожева сорочка балахон робить її схожу на смішну іграшку. «Какао будеш?» – пропоную я. Вона не заперечує. «Навіщо ти її сюди покликала?» – запитую я Світлану, коли ми вже сидимо за новенькою барною стійкою нашої кухні. Я беру її на роботу. Мої очі округлилися, в них миттєво відбилося запитання обурення, яке Світлана відразу зрозуміла і поквапилася з відповіддю. У відділ зв'язків з громадськістю. Вона вміє розмовляти з людьми. З чоловіками. Взагалі з людьми. На чоловіках вчаться. Вона вчилася під чоловіками, не здаюся я. Хіба це має значення? А у вільний від роботи час вона буде підробляти на об'їзній. У вільний від роботи час співробітники роблять усе, що їм заманеться. Я не збираюсь їх контролювати. До речі, вона й без цього хотіла змінити рід занять. На що? У моєму голосі вчувається внутрішній регіт. Світлана дивиться на мене співчутливим поглядом, але жіноча мудрість утримує її від атаки у відповідь. Вона займеться сексом по телефону, вечорами. Чудово, ніколи не пробував. Я домовлюся, щоб ти телефонував безкоштовно. Тут я розумію, що треба закривати тему з Жанною. Треба викидати її з цієї розмови, бо інакше вона нас посварить. А сваритися з вагітною дружиною – це злочин. З вагітними треба завжди погоджуватися. І я поступово вводжу Світлану у курс моїх проблем. Розповідаю про наполегливу пропозицію Догмазова. На її обличчі з'являється задума, її погляд наповнюється сумнівами, її долоня лягає на мою. «Я ж забув про сніданок», – кажу я, побачивши, що на барній стійці, крім 2 горняток какао і наших рук, нічого немає. «Я підтримую будь-яке твоє рішення», – каже Світлана. «Може, тобі справді час змінити роботу?» Вона акуратно злізає з високої табуретки.
Важко сидіти, я їх придушу, каже вона, гладячи живіт. Я переношу какао на столик біля вікна. До стійки бару я звик відразу, тому що через неї можна не лише спілкуватися, а й цілуватися. А через столик не дуже й поцілуєшся. Розділ 93. Київ. Грудень 2015 року. Коля Львович насправді не такий вже й дурень, і якщо треба, то може бути пруткішим за їжачка у шлюбний період. Не встиг на язиці розтанути приємний генерало-коньячний післясмак, коли він тут, як тут, з рулоном паперу. Розгортає рулон, знову мапа, на якій безліч різних стрілочок і кривих ліній. Найжирніша лінія починається від Києва і закінчується поблизу Тернополя. Виходить, що це і є маршрутна мапа. Я підіймаю на нього свій погляд, примружуюся. Нехай як хоче, так і розшифровує моє мруження. Знаєш, що найголовніше? Після короткої паузи запитую я в нього. Він мовчить. Щоб жодна душа не знала про цей політ. І щоб не залишилося жодної маршрутної карти. Ні копії, ні оригіналу. Тобі все зрозуміло? Приємно спостерігати, як від напруження бігають думки в його широколобій голові. Їхній рух можна прочитати в рухливих, занепокоєних очах. Як йому кортить зрозуміти, в чому річ? «Ти зрозумів?» – перепитую я. «Так, зроблю», – відповідає він якось дуже загальмовано. Я починаю підозрювати, що і мій наказ буде виконано, але дуже повільно. На завтрашній вечір, щоб у моїх планах нічого не було, я вечеряю з Маєю Володимирівною. «Де?» – перелякано запитує він. «У себе, вдома». Він з полегшенням зітхає, але відразу вловлює мій недобрий погляд. «Ви мені що, не довіряєте?» «А ти як гадаєш?» Коля Львович більш ніж спантеличений. На його лобі з'являється піт. Очі починають бігати. Він розуміє, що піти зараз означало потекти. А якщо втекти, то повернутися можна лише як блудний син. Та й то невідомо, чи приймуть назад. Що мені зробити, щоб довести? Я ладен довести свою лояльність. Я лише заради вас усе тут. Знаєш, у моїй голові з'являється ідея. Ти зачинив принцесу в башті. Що? Його очі стають круглими. Ти привів Маю Володимирівну і поселив її в мене за стіною. Але ж так вийшло. Дослухай, вона живе в мене за стіною. Які-небудь речі вона туди перевезла? 2 валізи. Так от, шановний Микола Львовичу, я хочу оглянути її житло, але у час її відсутності. Зрозуміло? Занепокоєння на його обличчі змінюється зосередженістю. Він, мабуть, відразу починає будувати плани, зважує. Так, звичайно, це не складно. Але всі ці слова він бубонить, а не вимовляє, і при цьому дивиться собі під ноги. Потім нарешті підводить погляд на мене. Я обов'язково лише розпитав охорони, куди, коли вона ходить. Та ми й самі можемо організувати який-небудь медогляд з приводу та хоча б епідемії грипу. Адже вона мешкає поблизу вас, буквально упродовж 2 днів. І карти також знищимо, справді? Ну, бувай здоровий.
Вам не завадило б відпочити, несподівано радить він, ідучи. У вас дуже стомлений вигляд. Обов'язково, обіцяю я йому у спину. Розділ 94. Київ. Травень 1985 року. П'ятниця. До пропозиції відсвяткувати розлучення в ресторані Мирна мама поставилася спокійно, навіть позитивно. Принаймні, саме так сказав мені Давид Ісакович, коли ми знову переходили пішохідний міст. Знову світило сонце, тільки промені його час від часу переривалися та натикалися на невеличкі хмаринки, скуйовджені вітром. Він знову був у шляхетному вбранні для розлучення. Ледь помітно шкутильгав, туфлі все ще тиснули. Шкутильгав, але квапився. Він не хотів запізнюватися в ресторан. Отець Василій чекав нас біля філармонії, а Мира з мамою стояли навпроти, біля входу в готель «Дніпро». Саме там було замовлено столик. Іллю, Федора та інших своїх знайомих старий вирішив не запрошувати. «Нема чого на хлібників скликати», – сказав він. «Тихенько посидимо, самі більше з'їмо, та й запам'ятається все набагато краще, конкретніше». Батюшка також був у костюмі, у темно-зеленому. Тепер нашу вечерю сміливо можна було називати костюмованою, а всі троє чоловіків були в костюмах. Лариса Вадимівна підготувалася до святкового вечора серйозно. Зачіска, зафіксована великою кількістю шпильок, височила над її головою і скидалася на вазу з фруктами. Чорне довге оксамитове плаття з брошкою на грудях, на руці золотий годинник із золотим браслетом. Мира була одягнута скромніше, біла блузка з мережевним комірцем і чорна, трохи звужена до колін спідниця. «Ти б хоч квіти приніс?» – зробила зауваження замість привітання Давиду Ісаковичу його колишня дружина. Але відразу всміхнулася мені і отцю Василію, і ця усмішка залишалася з нею до закінчення вечері. Наш столик стояв біля самого вікна. І я час від часу розглядав з висоти другого поверху перехожих на майданчику перед готелем. Розмовляли ми мало, та й їли якось нежадібно, без азарту. Салат столичний, котлети по-київськи, горілка посольська та молдавське каберне для жінок. Нічого особливого, але атмосфера була приємною. Набагато приємнішою, ніж за іншим столиком, що стояв неподалік від нас, де у вузькому колі святкували весілля через вагітність. Я це відразу вирахував. Наречена аж ніяк не могла приховати свого стану. Була, мабуть, уже на 6-7 місяці. А молодий на вигляд був ще хлопчиськом. Він час від часу розгублено поглядав на неї і пив то пиво, то горілку, то шампанське. Жодного голосного тосту, жодного вигуку гірко. Я стикнувся з цим хлопчиськом у туалеті, десь через годину від початку нашої вечері. «Не переживай», – розрадив я його, – «за місяць-другий без жодних проблем розлучишся. Я таке вже проходив». Він подивився на мене з повагою, довірливо. Напевно, я так само часто дивився на Давида Ісаковича, слухаючи його життєві розповіді, з яких іноді витікала і відразу зникала якась мораль. Ближче до закінчення вечері зовсім не захмеліла колишня дружина Давида Ісаковича, взяла слово. Вона підвелася зі стільця, поправила брошку, обсмикнула сукню, взяла в руки келих з вином. «Давиде», – промовила вона, – «останні роки я була поганої думки про тебе, але зараз я бачу, що ти все ж таки
залишився добрим чоловіком. Ти зробив для нас усе, що було тобі під силу. Це, звичайно, небагато, але я хотіла б випити за тебе і побажати тобі довгих літ щастя та здоров'я. Ми будемо тобі писати. Спробуй змінити своє життя і стати нормальною людиною в суспільстві. Вона нахилилася до своєї сумочки, що висіла на спинці стільця. У її руці з'явився маленький конвертик. Дзенькнуло щось металеве. «Ось, візьми», – простягла вона конвертик старому. «Та не думай про нас погано. Ми для тебе найрідніші люди. Рідніших у тебе немає». Старий узяв конвертик. Знову щось дзенькнуло. «Що це?» – обережно запитав він. «Це ключі від квартири, у якій ти прописаний і майже ніколи там не жив». Мирна мама похитала головою. «Тепер ти можеш переїхати туди і почати нове життя». «Від квартири?» – розмірковував я. «Ні, це ключі від кімнати в комуналці, хоч це й набагато краще, ніж його землянка на Трухановому острові. Взагалі-то навряд чи він залишить землянку». «Давай я тебе поцілую». На очах Мириної мами виступили сльози. Вона обійшла стіл, зупинилася біля Давида Ісаковича, який вже підвівся. Вони обнялися. Поцілунок тривав кілька хвилин. У цю мить я скоса поглянув на весілля через вагітність. Там ніхто не цілувався. Розділ 95. Київ, 1 вересня 2004 року. Через 6 років наші діти підуть до школи, мріє Світлана. Я стою перед дзеркалом і зав'язую на шиї італійську краватку. Обертаюся, дивлюся на її великий живіт, немов дитина в очікуванні фокуса. Усміхаюся. На душі відчувається якесь дурне щастя. Мені байдуже, що сьогодні скаже мені Догмазов і його приятель з адміністрації президента. Бог з ними. Вибір зроблено. Життя саме пхає мене до лев'ячої пащі із золотими зубами. Золото м'яке, але навіть воно здатне проколоти наскрізь, якщо гостре, та вибити мізки, якщо у зливках. Уночі я будував логічні ряди. Мовчання – золото. Мовчання – знак згоди. Нафта – чорне золото. Цукор – біла смерть. Безсоння ввело мене в якийсь дивний стан. Якби це було позаминуле століття, я провів би темну пору доби на самоті за карточним столиком. Розкладав би пасьянс і попивав шампанське. «Ти ж сьогодні швидко повернешся?» – запитує Світлана. «Поки що не знаю». «Ввечері прийде Жанна», – з обережністю повідомляє вона. Я бачу краєчком ока, як вона насторожується в очікуванні моєї реакції. «Гаразд», – несподівано для самого себе кажу я. Аромат парфумів, залишений Жанною з об'їзної, зберігся в моїй пам'яті. Здається, я навіть сумував за ним. А тут ще й репортаж про життя проституток в одній із газет. Хоч бери, сідай та плач. Життя здатне штовхнути людину на що завгодно. От і мене життя в образі Догмазова штовхає туди, куди б я сам навряд чи пішов. Виходячи з цього, Жанну на об'їзну також вивело життя у чиїйсь подобі, а можливо, що саме життя. Брак грошей, безпросвітні злидні. Де вона живе? Цікавлюся я, порівнюючи смарагдову краватку з темно-зеленою сорочкою та темним, але не чорним піджаком. З мамою на Борщагівці,
в однокімнатній квартирі. Я так і думав. Що ти вдягнув? У Світланиному голосі відчай. Ти ж не в театр збираєшся. Це туди треба вдягатися в нудне чорно-біле вбрання. Ти ж по телевізору бачив президента і його оточення? Дійсно бачив. Згадую, без жодних проблем. Справді, безколірне оточення, безколірні костюми. Я теж мушу стати безколірним, щоб не викликати ні в кого ні відчуття небезпеки, ні роздратування. Як легко вдягати білу сорочку, чорну краватку і сірий костюм. Добре, що в мене все це є. Костюм придбав колись, щоб одягти на похорон. Відтоді я вдягав його тільки на похорони. Кілька разів. Розділ 96. Київ. Грудень 2015 року. Незвично підніматися чорними сходами, що в будинку на Десятинній. Та ні, тут чисто, але немає жодної килимової доріжки і нормального освітлення. Просвіти вузькі, повітря важке. Попереду йде Коля Львович. Зупиняємося на моєму поверсі. Я задираю голову і бачу відеокамеру, націлену на дерев'яні двері з бронзовою ручкою. Коля Львович багатозначно дивиться на мене. Потім ключ прослизає у шпарину. Неголосне клацання, і двері відчиняються. А де вона зараз? Цікавлюся я, розуміючи, що ввечері ніхто медогляд не проходить. Ми розшукали її шкільну подругу з Донецька. Зробили так, що саме сьогодні ввечері вона проїздом у Києві. Зараз сидять у ресторані. Квартирка в Майї не дуже. Кухонька, комора, маленький хол і спальня. На перший погляд усе стерильно, принаймні на кухні. Перш за все заходимо туди. Коля Львович вмикає всюди світло. Я зазираю в холодильник. Мені цікаво, чим вона харчується. Літрова банка солоних огірків, літрова банка помідорів, у дверцятах півпляшки горілки Неміров, пепсі-кола. У найнижчому ящику для овочів чорна редька та буряк. Озираюсь, щоб поділитися міркуваннями з головою адміністрації, але він десь зник. Зазираю до ванної кімнати. Цілковитий мінімум. Мило і звичайний болгарський шампунь. Дуже дивно, як для дружини олігарха. «Пане президенте», – гукає мене Коля Львович, визираючи зі спальні, – «підійдіть-но сюди». У спальні півтораспальне ліжко, яке впирається у стіну, під протилежною стіною письмовий стіл. У куті телевізор на тумбі. «Ну і що?» – запитую я. Коля Львович ловить мій погляд і спрямовує його на стіну над ліжком. Там у рамці під склом якась незрозуміла кольорова фотографія. Спочатку я розумію, що на ній багато червоного кольору, але є ще й сріблясті лінії. Але сфокусувати свою увагу чомусь не виходить. «Ну що там?» – ліниво цікавлюся я. «Хвилинку». Коля Львович знімає туфлі, вилізає на ліжко і знімає зі стіни фотографію. Простягає її мені. Світло у спальні слабке і, здається, тремтить. Я йду з фотографією на кухню і кладу її там на столик. Нахиляюся. У роті виникає смак крові, як у дитинстві, коли порізаний палець першим ділом засовуєш собі в рот. Фотографія медична, знімок зроблено під час операції. Людська грудна клітка розверсте і зафіксована блискучими хромованими затискачами і щипцями в такому положенні. Посередині серце пронизане білими голубими венами, жилами, судинами.
Верхні судини серця перетиснені синенькими жовтенькими прищіпками. Таке відчуття, що це не серце, а міна сповільненої дії, а синенькі та зелененькі штучки – це дроти, які треба від'єднати, щоб міна не вибухнула. «Як ти гадаєш, чиє це?» – запитую я неголосно. «Зрозуміло, чиє», – відповідає за спини Коля Львович. «Її. Колись було її. Вірніше, колись було його. Його». «Замовкни», – перериваю я його заїкання. «Зробиш мені копію, зрозумів?» «Навіщо?» – дивується він. Я обертаюсь. «Так, і навіть завтра». Його голос змінюється. Він починає кивати головою, як китайський болванчик. Раптом у його кишені задзвонив мобільний. «Зрозумів», – відповів він у мініатюрну слухавку телефон. «Гаразд». «Вона вже виходить з ресторану», – повідомляє він мені. «Молодець», – кажу я. «Хто? Вона?» «Ти молодець. Ти за всіма стежиш?» «Стежить моя служба. Я тільки стежу, щоб стежили. Державні інтереси потребують великої уваги». «От і я кажу. Молодець. Так і далі тримай». Розділ 97. Київ. Липень 1985 року. Тут прямо, потім повернете ліворуч і відразу побачите триповерховий будинок, пояснює нам з мамою старенька. Дощ накрапає. Мама тримає у руках розкладну парасолю, позирає на небо, розмірковуючи, чи варто розкривати парасолю через оці дрібні краплини. Ми йдемо в міську лікарню номер 17. Туди вчора ввечері перевели Дмитра. Добре, що це хоч поруч із божевільнею. Мама схвильована. Заходимо у двір. «Травматологія?» – перепитує лікарняний двірник. Мітла в його руках завмирає. Він обертається до лікарні. «Здається, перший поверх. Але ви йдіть не через приймальню, а через другі двері, що там ліворуч». Дмитра ми знаходимо швидко. Він лежить у третій палаті. Палата невелика, 3 ліжка. На одному лежить милиця, друге охайно застелене, мабуть, вільне. На третьому – Дмитро з перев'язаною головою. «Ти що, ідіот?» – налітає на нього мама. «Хіба ж так можна? На 2 п'яних та ще й з голими руками». Лікар із психінтернату вже про все нам розповів по телефону. Увечері Дмитро, як і завжди, стояв біля огорожі і дивився на трамвайну зупинку. Там стояла дівчина. Потім підійшло 2 парубків на підпитку, почали її зачіпати. Потягли в ліс. Тоді він перестрибнув через огорожу і побіг за ними. Одного схопив за волосся і навіть вирвав з його голови жмут. Ці орли покинули дівчину і побили його. Врешті-решт, синці, подряпини, струс мозку і пошматований одяг. «Тобі ще пощастило», – продовжує мама. «Могли б взагалі вбити». А Дмитро, повернувши голову, байдужим поглядом дивиться то на мене, то на неї. «У житті є завжди місце для подвигу», – неголосно кажу я, і на худорлявому Дмитровому обличчі з'являється легка посмішка. Мама несхвально дивиться на мене. «Ти взагалі мовчав би», – соромить вона мене. «Він же хворий», – вона показує на Дмитра. «А ти здоровий, ледацюга, сидиш на моїй шиї». «Я скоро піду вчитися, у вересні». «Куди?» – єхидно цікавиться вона. «Не вірить мені, звичайно». «В інститут легкої промисловості, на громадське харчування». Її очі на мить примружуються, ніби зіставляючи мої слова з дійсністю. «Та хто ж тебе туди візьме?» – сміється вона після недовгої паузи.
Щоб туди потрапити, потрібно скласти іспити. Складу без жодних проблем, спокійно запевняю я. Вона махнула рукою і перевела свій погляд на Дмитра. Ти приймаєш усі ліки? Він киває. Лікарів слухаєшся? Знову киває. Оце я розумію. Ідеальна розмова. Хіба можна сперечатися чи сваритися з людиною, яка на всі запитання лише киває головою? У чомусь я заздрю Дмитрові, але у чомусь дрібному. Насправді, моє життя видається мені набагато цікавішим та насиченішим. Вчора, наприклад, з отцем Василієм допомагали старому заносити в комуналку меблі, придбані в комісійному магазині. Зараз у нього є і тахта, і ліжко, і круглий стіл, і буфет, і 3 різні стільці. 2 м'яких та 1 віденський з фанерним сидінням. Невже він усе ж таки перебереться туди жити? Сумніваюся я. Але й так зрозуміло, що перебереться. З грошима йому допоміг отець Василій. Лише на самі меблі пішло 100 карбованців. Та ще додати червінець шоферові вантажівки. «Ми не будемо довго його тут тримати», – повідомляє на завершення нашого візиту лікар. «Ще днів зо 3, і якщо біль вщухне і впаде температура, переведемо назад». Мама погоджується і суне троячку лікареві в кишеню халата. «Красно дякую», – утішається вона, – «бо я сильно злякалася, думала, що переломи». Розділ 98. Київ, вересень 2004 року. Я навіть не знаю, як змалювати цей дивний і водночас важкий стан, коли жодна думка не обмірковується до кінця, коли голова перетворюється в емальовану миску, над якою встановили допотопну м'ясорубку. До цієї м'ясорубки жбурнули цілком логічні, чітко і вербально позначені побоювання і здогади. Потім перемололи, але в миску, вірніше, в мою голову, нічого не потрапило. «Ні», – міркую я. Я зателефоную до нього і попрошу зачекати до народження близнюків. І от я дзвоню до Гмазову, розповідаю йому про найближчі сімейні плани. «Гаразд», – у його голосі відчувається цілковита байдужість. «Працюйте поки що там само. Якщо знадобиться, я вас знайду». І я подумки поставив хрест на моїй міністерській кар'єрі. Тепер сиджу і дивлюсь на свій робочий стіл, з яким уже розпрощався. Я навіть не знаю, що маю тепер робити. «Сергію Павловичу», – в кабінет зазирає Нілочка. Оченята світяться, на ногах нові туфлі і блискучі колготи кольору шампанського. «Можна до вас на хвилинку?» Я не заперечую. Мені потрібно відволіктися. Нілочка присідає навпроти. «Сергію Павловичу», – щебече вона, – «в мене у п'ятницю на весілля. Благаю вас, приїдьте. Без вас це не буде свято, це ж ви». «А де купила?» – запитую я. «На Севастопольській площі». «Однокімнатну?» «Ні», – радісно хвалиться вона. «2 кімнати, пощастило». «Нехай тобі щастить і надалі». Я цілком відвертий у своїх словах. «Поки я поруч з вами, буде щастити», – впевнено бренить її голосок. «Звідки така впевненість?» Я ходила до ворожки. День промайнув швидко. Після розмови з секретаркою та 2 бесід з колегами я покірно повертаюся до виконання обов'язків замміністра. Дивно, що ніхто, навіть Нілочка, не помітили, що добру половину дня я був як порожня 3-літрова банка,
з якої вилили все, що було там раніше, а нічого нового не залили. «Ну як?» – зустрічає мене запитанням Світлана. «Ніяк», – зітхаю я. «Пообіцяли зателефонувати. Нам слід обміркувати дату вильоту». Лікар сказав, що найпізніше через тиждень. Потім буде небезпечно. От і добре, думаю я. Не києм, то палицею. Міністр усе знає про майбутні пологи Світлани. Гадаю, що проблем не буде. Розділ 99. Київ. Грудень 2015 року. Дивно все це, але останнім часом я очікую нагоди повечеряти разом з Маєю, як можливості розслабитись і відчути себе простою людиною, яку не обтяжують різноманітні проблеми. Саме людиною, а не чоловіком. Чоловіком поруч із нею я себе чомусь не відчуваю. Чи, може, не відчуваю її жінкою? Вона для мене людина, яка несподівано стала приємним співрозмовником. Мені так довго і нудно її нав'язували, вірніше, її непомітне сусідство нав'язували мені досить помітно. Хоч я зараз і звик до неї, але однаково подеколи дивлюсь на неї підозріливо, обережно. Добре, що вона цього не помічає, а коли й помічає, то все одно мовчить і не реагує. Адже це найшляхетніший різновид реакції – не реагувати. Ми знову вечеряємо. Нам знову прислуговує, здається, Зоя. Від цієї білявки в білому фартушку, як і раніше, пахне гарними парфумами. Сьогодні четвер, і зовсім випадково у нас вийшов рибний вечір. Філе сьомги, салати з креветок і крабів, солянка з осетром і чудове біле вино. «Я іноді буваю не права», – говорить Майя, обсмикуючи жакетик смарагдового кольору, надітий на блузку бордового кольору. «Усі бувають», – заспокоюю її я. «Та ні, я про конкретне. Можемо сьогодні випити кави в мене». Я збентежений. У моїх очах те саме, що й у голові. Тоді в мене не було ні кави, ні кавоварки, але зараз усе є. Я охоче погоджуюся і дізнаюся про архітектуру цього будинку дещо нове. Ми сходимо поверхом нижче, заходимо в невеликі двері, що праворуч, і опиняємось у службових приміщеннях. Проходимо через кілька кімнат, повз цілий ряд пральних машин і шафок із безліччю шухляд. Виходимо через інші двері та опиняємося на вже знайомих мені сходах чорного входу. Піднімаємося одним поверхом вище і зупиняємося біля дверей її квартирки. Сідаємо на кухні. Тут приємно тісно, тут вузьке і невисоке віконце. Крізь нього можна побачити вогні нічного подолу. Під підвіконням 3 чавунних ребра батареї. Від них йде тепло. Кавоварка Сіменс гурчить і починає плюватися свіжою кавою. Аромат наповнює приміщення. «У тебе тут непогано», – кажу я, обдивляючись навкруги. «Ти не був у мене», – посміхається Майя. «У мене і справді непогано. 400 метрів житлової площі, кухня на 30 метрів з барною стійкою. Тобі доводилося снідати за барною стійкою власної кухні?» «Ти поганої думки про мене. Я не завжди був президентом. У мене також є квартира з барною стійкою на кухні, на бульварі Лесі Українки. Адже це також не моя квартира за стіною твоєї спальні».
Коли я сказав слово «спальня», Майя стрепенулася, стривожено поглянула на двері кухні. «Ти маєш коньячок до кави?» Я вирішив її відволікти. «Так». Вона принесла пляшку Таврії і 2 чарки. «Скажи мені, а ким ти будеш потім?» – поцікавилася вона несподівано. «Потім? Потім я буду ніким з великої літери. Таке постійно трапляється з колишніми президентами. Деякі з них опиняються відразу в 2 місцях – у тюрмі і в підручниках з новітньої історії. Деякі тільки в підручниках. А втім, президентів у нас було ще досить мало. Та й кожний намагався відсидіти по 2 терміни. Адже й 1 термін – це важко. Важко, погоджуюсь я. Особливо важко стало тоді, коли збільшили термін. Можна було б усю роботу зіпхнути на адміністрацію і Кабмін, і тоді голова звільняється від болю і з'являється можливість випити кави у приємній компанії. Тобі тут самій не нудно? Зазвичай жалоба триває рік. Її голос раптом став тихим і замисленим. От і я посиджу, полежу поруч із серцем Ігоря, а там видно буде. Я не встиг переживати її останні слова. Задзвонив телефон у холі її квартири. Вона швидко вийшла з кухні, через кілька секунд знову з'явилася. «Це тебе розшукують». Я без великого бажання підніс слухавку до вуха. «Пане президенте, на вас чекає генерал Світлов з важливим повідомленням», – доповів мій помічник. «Де чекає?» «Тут, у резиденції. Налий йому кави і нехай дочекається». Телефонний дзвінок не міг не порушити крихку атмосферу цієї кухні. Майя Володимирівна додала у свою стопку коньяку і підвела на мене погляд. «Справи кличуть?» – запитала вона трішки сумним голосом. «Кличуть», – відповів я. «Але свій коньячок я доп'ю, не поспішаючи». Вона дуже здивувалась, коли побачила, що я присідаю за стіл. Я справді нікуди не поспішав. Світлов зачекає. Його новини до ранку не скиснуть, а ми ще порозмовляємо з Маєю Володимирівною про справи сердечні, поговоримо відверто, не соромлячись, але тільки поговоримо. Розділ 100. Київ, липень 1985 року. Двері до комуналки Старого мені відчиняє чолов'яга у спортивних штанах з відвислими колінами, неголений та по пояс голий. На його ногах я впізнаю туфлі для розлучення Старого. «А Давид Ісакович удома?» – запитую я, підозріливо дивлячись на туфлі. «Він незабаром прийде, можете почекати на нього в його кімнаті». Я проходжу довжелезним коридором біля туалетних дверей. Цей туалет я запам'ятаю надовго. Там на стелі висить 7 лампочок, а біля дверей на стіні є 7 різних вимикачів. Коли я вперше зайшов туди, то увімкнув перший, що потрапив мені під руки. Та щойно я зачинився у туалеті, світло згасло. Хтось із сусідів, мабуть, власник цього вимикача, добряче пильнував, щоб ніхто не користувався його іменною електрикою. У кімнаті було, як і перше, порожньо. Незважаючи на те, що з'явилися меблі і навіть ліжко застелене, а зверху лежать одна на одній 2 подушки для покращення враження. Чогось тут усе ж таки бракує. Але чого? Я роззираюсь. Може, картини фотографій на стінах?
Мій погляд зупиняється на віконечку. Тепер я розумію, що не вистачає штор. Мирна мама продала їх разом із меблями. Штори були важкі, зеленкуваті, з сірими смугами. Пам'ятаю, останнього дня перед їхнім від'їздом ми з Мирою зачинилися і завісили вікно. Незважаючи на те, що на дворі сяяло сонце, в кімнаті відразу настали сутінки. Її мама, напевно, розуміла, чим ми будемо тут займатися. Вона навмисно пішла прогулятися Києвом, попрощатися зі своїм дитинством, як вона сказала. А ми ніжилися на дивані до 6-ї вечора. А потім у двері постукав той самий голопузий сусід. Повідомив, що Миру кличуть до телефону. Довелося вставати і одягатись. І цей диван через півгодини буквально висмикнули з-під нас. Приїхали покупці з вантажниками і забрали його к бісовій мамі. І вже останньої ночі Мира з мамою ночували у своїх знайомих. Наступного ранку ми ще зустрілися на розі Комінтерну і Саксаганського біля гастроному. Їхні речі громадилися на пероні, а поруч дзищала юрба тих, хто проводив. Юрба вихваляла Відень, де емігрантам відразу ж видають на руки кульок з бутербродами і пляшку Кока-Коли. А ми дивились одне на одного востаннє і мовчали. Між нами виростала стіна. Поміж нами виникала відстань, яку поки що неможливо було побачити очима. Ми звикали до думки, що наші шляхи розходяться. Навіть останній поцілунок видався мені якимось млявим, вимученим. Вона не плакала, а власне вона б і не мала плакати. Цей від'їзд тягнувся дуже довго. Я був залучений до нього, як якась корисна ланка. Я бив перед старим поклони, щоб той згодився подати на розлучення. Ходив купувати йому одяг. Коротше кажучи, моя місія давно змінилася і добігла кінця. А цілувала і кохала мене Мира останні кілька місяців найрадше за інерцією. А може, хотіла віддячити, хто його знає. Тепер я точно знаю, що в житті немає нічого вічного, і кохання має своє завершення і пристрасть. У кімнату заходить Давид Ісакович. «А, ти вже тут?» У його руках кульок з продуктами, на його ногах хатні капці. «Сусід поцупив ваші коричневі туфлі і ходить у них по квартирі», – нашіптую я на сусіда. «Чому поцупив?» «Ні, я дав йому карбованець, щоб він мені їх розносив. Я вже 5 стер до крові. Їсти будеш?» Ми присідаємо за круглий стіл, щоби перекусити. «Ти знаєш», – старий відірвав погляд від порізаної лікарської ковбаси, що лежала не на тарілці, а на сірому магазинному папері. «Виявляється, держава винна мені 1500 карбованців. Уявляєш?» «Це ж як?» «Я ж не отримував пенсію кілька років. От і не збиралося. Зараз тільки перейти в соцзабез, отримати довідку, і я мільйонер. Куплю виделки, ложки, тарілки. Потрібно з Труханова усе позабирати, адже там усе є. Труханов тепер дача. Я там буду відпочивати влітку, а взимку купатись. А сюди треба придбати усе окремо. Можемо разом перейти до Сінного. Цей мотлох копійки коштує». У двері зазирає голопузий сусід. «Давиде, там тобі телефонують із-за кордону». Старий швидко виходить, а повертається збентежений. «Якийсь ідіотизм», – бурчить він. «Телефоністка сказала, що мені намагалися дозвонитися з Відня, але не змогли.
Звідки вона знає? Адже вона тут, у нас на АТС сидить, дурепа пришелепкувата. Може, це через неї не змогли дозвонитися, тому вона і знає, припускаю я. Он воно що, розуміє старий. Все може бути, все може бути. Але все одно добре. Виходить, вони ще у Відні. Розділ 101. Київ, вересень 2004 року. П'ятниця. Покажіть, будь ласка, цю із зеленими смужками. Звертаюся я до продавщиці. Вона стає на маленький стільчик і акуратно знімає з полиці тарілку, яка мені сподобалася. Туреччина? Запитую я. Та що ви? Франція. Погляньте на ціну. На скільки персон сервіз? На 4, 6 і 12. Я замислююся. Сервіз – це не перше, що спало мені на думку, коли я подумав про новосілля Нілочки. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що саме така думка завітає і в голови інших гостей. А навіщо їй більше, ніж один сервіз? Я повертаю тарілку продавщиці, проходжуся з гаслим поглядом по інших тарілках і супницях і сам собі киваю. У магазині «Фарфор», що на Хрещатику, мені більше нічого робити. Йду до ЦУМу. Я радію, що там є величезний вибір тостерів, але в моїй голові раптом з'являється нова думка. Це друге, що прийде в голову гостям придбати на входини. Але третя ідея повинна бути оригінальною. Я купую в кафе універмагу розчинний капучино в одноразовому стаканчику, присідаю до столу і думаю. А в голові замість своїх думок запах парфумів Жанни з об'їзної. Вона знову була в нас у гостях вчора ввечері, і я не відчував ніякого протесту чи роздратування. Ми сиділи за столом, пили біле вино і їли курку-гриль, яку принесла Жанна. Вона була одягнена охайно, навіть зі смаком, а в її жестах і поглядах відчувалася м'яка, навіть, можливо, ніжна млявість. А йдучи, вона сказала мені, «Чому Світлана телефонує мені, а ти ні?» І коли ж це ми з нею перейшли на «ти», намагаюся я пригадати, але не можу. «Дядю, дайте на бутерброд», – тягне мене за рукав мале циганча у джинсах і джинсовій куртці. «Іди мої машини, там платять», – відрізаю йому я, не відволікаючись від власних думок. «Бери мий сам, мудило», – дзвінко вигукує він і повертається до іншого столика. «Що ж я маю купити?» Я дивлюся на годинник. До новосілля залишилося півгодини. Я запізнюся у будь-якому випадку. Світлану я вже попередив, що додому прийду пізніше. Усе начебто нормально, але немає подарунка. Я знову проходжу повз велику кількість відділів та зупиняюся перед вітриною з фотоапаратами. Ідея. Хороший фотоапарат і чудовий букет троянд. «Ось цей? Олімпус?» – перепитує хлопець-продавець. «Так, цей з нормальною оптикою і плівку Кодак. Тепер можна купувати квіти. Нікому не спаде на думку дарувати на новосілля фотоапарат. Я в цьому впевнений». Я під'їжджаю на таксі до 9-поверхового будинку. Номер будинку 13, другий під'їзд, квартира 63, 4-й поверх. За дверима напрочуд тихо. Невже інші гості теж запізнюються? «Ой, Сергію Павловичу, ви прийшли», – радіє Нілочка. «Як добре». «Я що, перший?» «Ні, ви єдиний». Вона обхоплює двома руками букет
аристократичних блідо-жовтих троянд. Пакети з фотоапаратом і плівкою залишаються тим часом в моїх руках. Ви проходьте в кімнату, я миттю, тільки вазу візьму. У квартирі пахне щойно завершеним ремонтом. Усе чистеньке, новеньке. В коридорі стіни салатові, а у вітальні рельєфні німецькі шпалери з ледь помітним малюнком у пастельних тонах. Новенькі меблі, круглий стіл, накритий рожевою скатертиною. Накритий для двох. Я таки дійсно єдиний гість. Новосілля для вузького кола, вірніше, для начальника. Гаразд. Однаково в повітрі витає аромат спеції смаженого м'яса. А я дуже голодний. Голодний і в гарному настрої. Як це не дивно, але мені справді подобається робити подарунки. І радість на гарному личку Нілочки виглядає дуже щиро, так що кортить погладити її або навіть поцілувати. На столі в мельхіоровому відерці пляшка червоного напівсолодкого шампанського, саме таке, яке найбільше мені смакує. Я відкрию сама. Нілочка перебиває моє бажання допомогти завзятим грайливим поглядом. Вона одягнута у джинси і синю шовкову сорочку, у обтяжку, вони ніби навмисно придбані на розмір меншими. Вона притримує корок, поки газ, шиплячи, виривається з пляшки. «Якби ви тільки знали, яка я вам вдячна», – Нілочка піднімає келих. «Ви собі цього навіть уявити не можете». «Чому ж це не можу?» – не погоджуюся я, але відразу розумію, що в її словах немає жодної спроби засумніватися в силі моєї фантазії. Хоча, може, не до кінця. Нілочка сміється. «А на роботі ви зовсім інший». «На роботі всі інші, ви також. От якби ви прийшли на службу ось так, та ще зі своїм дзвінким сміхом, то вас би миттю у мене вкрали». «Не вкрадуть». Завзяте сяйво її зелених оченят знов радісно осяяло мене та пройшло наскрізь, як радіація. «Давайте я вам салатику покладу». Ми їли і пили, ніби всі ці салати, телячі відбивні, картопля фрі були якимось голограмами. Ось вони стоять на столі. Нілочка кладе мені вже другу відбивну, а мій шлунок не відчув ще першої. На моїй душі і в тілі напрочуд легко. Таке відчуття, ніби я втрачаю вагу. Нарешті, не відчуття ситності, а швидше за все спорожнілі салатниці і блюда зупиняють мене. Досить. Я піднімаю руку і жартівливим жестом шарахаюсь від решток їжі. Тепер тільки десерт. Нілочка прибирає зі столу брудний посуд і несе його на кухню. Я з тривогою позираю на двері, через які вона зараз занесе який-небудь торт. Навіть найменший торт виявиться завеликим для двох. Але цієї миті у дверях з'являється вона в синьому шовковому халаті, підперезана таким самим синім паском. Вона зупиняється перед столом, грайливо дивиться на свої босі ніжки, потім на мене. «Ви ж полюбляєте солодке?» Напівпошепки каже вона, і синій халатик спадає на підлогу. Нілочка застигає у позі Венери Мілоської, та на відміну від Венери, у неї все на місці, і я не можу не визнати, що голизна їй до лиця. Я дивлюсь на неї і відчуваю прискорення руху крові. Я трішки сторопів. Червоне шампанське пригальмувало мої думки, але прискорило природну, здорову реакцію тіла на жіночу голизну.
І я сиджу, дивлюся на неї, не моргаючи, а сам метушливо шукаю у своїй голові раціональне пояснення бажанню підвестися і полинути до неї. Та розумію, що поки шукатиму це пояснення, не підведусь. Ось мій порятунок. Треба просто засипати мозок різними запитаннями на зразок. Навіщо мені це? Чим це може скінчитися? Потім спадає на думку цілком просте пояснення. Але ж у мене дружина чекає двійню. Я переводжу подих, ніби вийшло. Але в її очах здивування та запитання. Вибач, я намагаюся говорити якомога ніжніше. Ти ж усе розумієш. Ми чекаємо дитину. 2. Її обличчя виражає боротьбу емоцій. Вона втримує на губах посмішку, а очі бігають, мов би шукаючи шляху до відступу. Я просто не знаю, як висловити вам свою вдячність, шепоче вона. І тут її очі втупились у мій подарунок, що лежав на дивані. Сергію Павловичу, а ви мене пофотографуйте, хоч не так прикро буде, бо що ж тоді виходить, що я даремно все перед вами відкрила? Хоч не так прикро буде, міркую я, тоді все ж таки прикро, хоч це і так зрозуміло. Я швиденько, з допомогою червоного шампанського, уявив себе голого на її місці перед жінкою, яка й не збирається роздягатися. Так, підтримую я її, чудова ідея. Я заряджаю в Олімпус плівку, і ми сміємося щосили, поки я, як справжній папараці і Зевс водночас, метаю у неї спалахи блискавки. А вона дивує мене своєю еротичною грацією, і її тіло набуває дивовижних, але природних поз, лінії її тіла починають двоїтися в моїх очах. Вона лягає на підлогу, розкидає руки і ноги в боки, і її голос весело бренить. А зараз зверху, ось так, а тепер біля дверей. Якоїсь миті я розумію, що грає музика. Нічний інтимний блюз. І те, що ми робимо, дуже нагадує танець. 36 кадрів оголеної нілочки заповнюють плівку кодек. І ми, зупинившись, переводимо подих, ніби зовсім не фотографуванням займались. Дякую. Дякую. Нілочка швидко піднімається з підлоги, підбігає та цілує мене спочатку у губи, потім у підборіддя. Я зараз. Я залишаюся сам. Дивлюся на фотоапарат. Кладу його на диван, а сам повертаюся до столу. Цей танець мені дійсно сподобався, але десь глибоко всередині відчувається дивний осад. Чи то через те, що стримав свої бажання, чи через заздрість до молодості і чарівності Нілочки. При тому, що і заздрість ця неначе не моя. Ніби це не я їй заздрю, а всі інші жінки, що втратили свою свіжість і завзятість. Розділ 102. Київ, грудень 2015 року. Ніч. Ти сюди прийшов через картоплю? Дивуюся я. Так, але, пане президенте, це ж стосується дива. Виявилося дуже цікаво. Гаразд, важко зітхаю я і порухом голови спрямовую генерала Світлова до вітальні. Там ми всідаємося у темно-зелені шкіряні крісла. Між нами стоїть журнальний столик. «То що там?» – запитую я. «Цей сорт картоплі викрадено з американської лабораторії», – неголосно доповідає Світлов. «Розумієте,
Це американський топ-секрет. І яким же чином він опинився у нас, та ще й на занедбаному городі? Розвідслужба Міністерства агрополітики. А відколи Агропром має свою службу розвідки? Давня історія, киває Світлов. Не хотілося втрачати кадри, а розвідка як така не була потрібна, та й не по кишені. Тому порозкидали спеціалістів по міністерствах. Раніше вони займалися технічним шпіонажем. Але наразі це нам ні до чого. Ну, викрадуть вони яке-небудь креслення. Нам то що з того? У нас тепер головне – народ прогодувати. І ці розвідники поцупили в американців новий сорт картоплі, здогадався я. Так, а Ватикан його легалізував, зареєструвавши божественне диво. Розумно, за це варто випити. Я покликав помічника, і на журнальному столику з'явилася пляшка червоного артемівського шампанського. Коротше кажучи, продовжував я, кимось була проведена блискуча операція, яка дозволить нам вирощувати цю чудово викрадену картоплю і надалі. Так. Але ти знаєш, хто за всім цим стоїть? Світлов заперечливо похитав головою. Якби дізнатися, можна було б і достойно нагородити, міркував я вголос. Поцікавтесь у Міністерстві агрополітики. Зачекай. Я замислився. Адже міністром агрополітики у нас генерал артилерії Власенко. От-от, вічливо всміхнувся Світлов. Тоді ми його і нагородимо. Власенко дуже рідко потрапляв мені на очі, але новина, яку приніс Світлов, потішила і здивувала мене одночасно. Ми ще не все втратили, якщо сільським господарством у нас командують генерали. Це правильно. Більше б нам таких генералів у цивільному житті і поменше у армії. Ми випили за здоров'я сільгоспміністра та його команди. Незабаром Світлов пішов, а я зачинився у ванній, поставив келих із шампанським на підвіконня і замилувався Андріївською церквою. Узвіз був порожнім і безлюдним, а вкрита льодом бруківка блищала у світлі жовтуватих ліхтарів. Світилося кілька вітрин кафе та магазинчиків. Раптом світло ліхтарів стало яскравішим. Я придивився. Побачив, що до світла ліхтарів додалося ще якесь світло. Виявилося, що знизу по зледенілій бруківці видирається нагору жовтий джип «Хаммер». Його потужні фари на мить зачепили моє віконце, і я відсахнувся вбік, немов зачувши небезпеку. Світло фар ніби затрималося в моєму келиху з шампанським. Я простяг руку і забрав келих з підвіконня. Притулившись спиною до кахельної стіни, я ковтнув пінястого вина, і до мене повернувся спокій. Розділ 103. Київ, серпень 1985 року. Дивина та й годі. Іноді бовкнеш щонебудь похапцем, а воно стає реальністю. Я ще спав, коли мати збиралася на роботу. Вона зайшла до спальні, потрусила мене за плече та, мабуть, вирішивши не псувати собі настрою та не витрушувати мене з ліжка силоміць, поклала поруч з моєю головою на подушку величезний конверт. Конверт я відкрив пізніше, коли пив на кухні чай. Дістав офіційний лист з печаткою та підписом і зомлів. Це була рекомендація-характеристика з військкомату на колишнього рядового Буніна СП, видана після служби в радянській армії для вступу на пільгових умовах в Інститут легкої промисловості. Характеристика була блискучою.
Виявляється, що я був неодноразово заохочуваний і нагороджений знаком за успіхи в бойовій політичній підготовці. Цікаво, скільки коштувала мамі ця рекомендація? Хоча військоми народ петущий і простуватий. Гадаю, 2 пляшок доброго коньяку вистачило. Не звертаючи уваги на єхидну посмішку, що з'явилася на моєму обличчі, щось зсередини підказувало: це твій шанс, не втрачай його. Я намагався пригадати, коли вперше замислився про громадське харчування. Може, в мене було голодне дитинство? Ніби ні. Ну й добре, легпром то легпром. Розділ 104. Київ, вересень 2004 року. Субота. Я повернувся додому близько 1 години ночі. Обережно, щоб не розбудити Світлану зайвим шумом, відкрив двері та на пальцях пройшов у коридор. Та всі мої старання виявились марними. Світлана не спала. Вона сиділа у кріслі і дивилась телевізор. Я зазирнув у вітальню, здивувавшись голосам, що звідти линули. Вона підвелася, поправила на собі просторний мохнатий халат тигрового забарвлення і клацнула дистанційкою, перетворивши якийсь російський серіал у чорний квадрат Малевича. «Я вже думала, що засну до твого приходу». Вона обняла мене, перегнувшись через свій величезний живіт. «Їсти будеш?» «Ні, я ж був на новосіллі». Дзвонила Валя зі Швейцарії. Світлана подивилася на телефон, ніби він мав підтвердити її слова. «Давай присядемо, мені важко стояти». Ми присіли на диван. «Уявляєш, лікарі їй визначили для пологів той самий день, що й мені. 27 жовтня. Просто якесь диво. Ми можемо родити з нею одного і того ж дня». «Ну то й що тут дивного? Пам'ятаєш, адже ми однієї тієї ж ночі», – почав було я. Добре, що Світлана пропустила мої слова повз вуха. «Вона вже знайшла добру лікарню у Цюріху», – продовжувала Світлана, – «не дуже дорогу. Вона хоче, щоб ми родили разом, ти ж не проти?» «Звичайно, ні». Те саме я їй і сказала. «Уяви собі, ми будемо разом родити через стінку. Сміх та й годі, адже я пологи бачила лише у фільмах. Дмитро захотів взяти участь, допомагати лікарям, уявляєш? Але я не хочу, щоб ти був там поруч, не хочу. Там від лікарні є маленький готель, чекатимеш у номері. Гаразд?» «Гаразд». «Так, і ще Валя сказала, що у Дмитра були проблеми». Погляд Світлани раптом став винуватим. Він утікав з дому. 2 дні його не було. Зайшов пішки аж за 40 кілометрів. Просто взяв і пішов уздовж дороги. А потім сів на автобусній зупинці та сидів кілька годин, поки місцеві жителі не викликали поліцію. Добре, що вони такі підозріливі. А то застудився б. Саме тоді йшли дощі. Йому професор після цього призначив 10 уколів. Зараз він знову в нормі. Може, чаю хочеш?» «Після шампанського? Ні. Давай краще шампанське відкриємо». «Давай, але я багато не буду, ти ж розумієш». «Звичайно, розумію», – погоджуюся я, стаючи з дивана. «Ні, ти тільки собі уяви. 3 наших спільних дітей з'являться на світ одного й того ж самого дня, в одному й тому ж самому місці. Це так чудово. В одну ніч зачали, та в один день народимо». Вона радісно засміялася, потім піднесла долоні до рота і кінцями пальців прикрила свої губи, які сміялися. Щасливішою та дурнішою я ще не бачив Світлану жодного разу. Розділ 105. Київ, грудень
2015 року. Умом Росію не збагнути. Це точно. Коля Львович примчав із цією відеокасетою півгодини тому, і я ніби поринув у світ казок. Але чомусь усі казки злилися в одну, і вона відбувалася у Москві. Ще раз, повертається до мене Коля Львович, він тримає два пульти – від телевізора і відеомагнітофона. Давай. Знову на великому плоскому екрані з'являється російська тройка. Так починаються новини на телеканалі РТР. Потім уже сам репортаж. Зимові вулиці російської столиці. Вечір, прикрашений яскравими хризантемами вуличних ліхтарів. І багатотисячний хресний хід. Диктор за кадром поважно коментує. Мільйони православних росіян з величезним духовним піднесенням сприйняли рішення Високого Синоду про зарахування до розряду святих істинного захисника всіх сіромах і убогих Володимира Ілліча Ульянова-Леніна, який став жертвою іудейки Фаїни Каплан. Від сьогоднішнього дня він буде знаний усім православним світом як святий великомученик Володимир. За згодою російського президента і патріарха Російської православної церкви, мощі святого Володимира залишаться поки що в кам'яній почивальні під Кремлівською стіною. Але слово «мавзолей», що не відповідає православним канонам, буде прибрано. Якщо ви уважно придивитеся до учасників хресного ходу, то зможете побачити, що багато з них вже тримають у руках ікони з ликом святого великомученика Володимира. А зараз новини спорту. Коля Львович вимикає телевізор. Знову важко зітхає. «Потрібно якось реагувати», – шепоче він без усякого ентузіазму. «А може, зачекаємо?» – запитую я. «Все ж таки наша політична традиція – не реагувати, а вичікувати». «Але загальне ставлення до цього потрібно виробити», – впирається Коля Львович, і я відчуваю, що він має рацію. Треба довідатись, як поставляться до цього святого наші патріархи. Домовилися. Бери з собою голову комітету з релігійних питань і відвідай кожного, потім доповіси. Коля Львович повільно йде. На його обличчі такий вираз, ніби я наказую перетнути йому заміноване поле. Але він сам приніс цю звістку. Вона розпалила його більше, ніж мене. Значить, в нього повинно вистачити рішучості розібратися з цією казковою ситуацією, у якій є все, що необхідне для захоплюючого дитячого сюжету. Принц у кришталевій труні, юрби юродивих з іконами і корогвами, сніг і жовті кульбабки вуличних ліхтарів. Так, мало не забув. Є ще Бог, який спостерігає за всім, що відбувається. Розділ 106. Київ, жовтень 1986 року. Життя прекрасне хоча б тим, що інколи ним можна керувати, наче мотоциклом. Узяв, розвернувся на 90 градусів і далі по прямій. Тільки нова пряма цікавіша за стару. От і сьогоднішня моя пряма – саме задоволення. Ніколи б не подумав, що студентське життя-буття – це така лафа. Вчишся собі на трійки-четвірки, ходиш на дискотеки і в гуртожиток до студенток. Отримуєш 36 карбованців стипендії, і це при тому, що горнятко кави в кафешці поблизу Легпрому коштує 7 копійок. Усе треба робити вчасно. І я справді цілком вчасно прийняв слушне рішення. Не біда, що всі інші студенти молодші за мене на кілька років. Зате в мене позаду армія, а попереду впевненість у завтрашньому дні. Та й ставляться до мене всі, як в армії до діда. І викладачі особливо не наїжджають. Ази громадського харчування я вже засвоїв.
Історію КПРС вивчаю, як і має бути. Наш професор з марксизму-ленінізму не поважає ні Сталіна, ні Брежнєва. Його головний герой – Микита Хрущов. І от, час від часу він розповідає нам про головного кукурузника СРСР і про те, як несправедливо поступили з ним Леонід Ілліч та інші члени Політбюро. Коротше кажучи, навчання як навчання. Звичайно, не мета, але виправдання веселого студентського життя. До Давида Ісаковича я заходжу досить часто. Його душевна травма вже минула. Нещодавно розвалили бульдозером його землянку. Лише рік вона стояла, нікому не заважаючи. Ми приходили туди з отцем Василієм, кочегарили в буржуйці, купалися в ополонці. І от у чиюсь голову завітала думка – землянку зруйнувати та зрівняти її з землею. Шкода. Але старого було шкода більше, ніж землянку. Він 2 місяці ходив похмурий. На тому місці закопав хреста, ніби це була якась могила. Взагалі-то це і є могила. Там похована його незалежність від капусної реальності. Так він нам пояснив. Але тепер він багатій. Отримав пенсію за кілька років і отримує щомісяця далі. П'є мало, придбав у комісійному 2 килими і почепив їх у себе на стінах. Потрохи кімната обросла різним мотлохом, на якому збирався пил. Тепер, коли зайдеш туди, відразу відчувається запах життя. Це такий дивний запах, який з'являється у квартирі, коли одні й ті самі люди довго там живуть. Мабуть, тому, що сам запах складається з великої кількості дрібних запахів. Звичок і манер людей. Я вже це помітив. Наприклад, у того сусіда, котрий розношував, до речі, непогано розносив, ті самі коричневі туфлі, добряче пахне смаженою цибулею, тютюном і нафталіном. Хоча цибулю він смажить на загальній комунальній кухні. А в кімнаті старого розібрати запах за складовими, як приготовлену страву, неможливо. Але головне, що саме такий запах іноді йде від самого Давида Ісаковича. А це означає, що він зрісся і поріднився зі своєю кімнатою, і почувається зараз у своєму житлі набагато краще, ніж колись почувався у землянці. Брат Дмитро, як і раніше, мешкає у Пущі Водиці, у будинку-інтернаті для психів. Мама йому зефір у шоколаді возить. Я їжджу з нею кілька разів на місяць, але особливого задоволення від цих подорожей не отримую. Єдина розвага – розшукувати ті книжки, які замовляє брат. Останнім часом він почав багато читати. Зараз Дмитро має 2 улюблені книжки – «Овід» і «Як гартувалася сталь». Смак, звичайно, нездоровий, але з іншого боку він сам себе не вважає нормальним. А нормальні люди добровільно таких книжок не читають. Я гадаю, що нормальні люди взагалі ніяких книжок не читають. У кращому випадку газети або журнал «Аганьок». От і зараз ми з мамою їдемо до Дмитра в Пущу Водицю. За вікном напівпорожнього автобуса михтить осінній ліс. Я тримаю у руках свіжий номер «Московських новостей», де я знайшов відразу 3 дуже цікаві статті. Про життя у сталінських таборах, про загрозу розповсюдження сифілісу і про комп'ютери. Розділ 107. Київ, вересень 2004 року. Понеділок. Нарада в міністра здалась мені найнуднішою за весь час моєї служби. Він, як і завжди, вимагав від нас боротися зі зловживаннями підлеглих, домагатися цілковитої прозорості у оформленні приватизації великих і середніх промислових об'єктів. Я зазирав йому у вічі і чекав. От-от він підморгне нам, а ми підморгнемо йому у відповідь. Мовляв, уголос сказали і прослухали все, що вимагалося.
а зараз за роботу по-старому. Але він жодного разу не підморгнув, і відчуття здивування залишилось, судячи з виразу облич колег, не тільки в мене. Нілочка зустріла мене у приймальні привітніше, ніж завжди, і в мене на душі полегшало. Я боявся, що вона все ж таки ображається, і навіть учора в неділю переймався цим. «Чаю чи кави?» – запитала вона і трішки підвелася з-за столу. Аж саме цієї миті задзвонив телефон. «Зателефонуйте, будь ласка, через 15 хвилин, він ще не підійшов», – сказала вона комусь на другому кінці дроту, не зводячи з мене грайливих оченят. «Сміливо», – здивувався я, але перепитувати, хто дзвонив, не став. За 5 хвилин ми сиділи в мене і пили каву. «Дружина вас не сварила?» «Ні. А за що?» Нілошка всміхнулася. «Це я так собі. Просто дуже чудові спогади залишилися від цього вечора». «У мене також», – визнав я цілком щиро. «Тоді я запрошу вас ще раз. Прийдете?» «Нілочко, це вже тоді, коли я повернусь. Так, до речі, замов 2 квитки до Цюріха на цю п'ятницю. Зворотні з відкритою датою. Бізнес-клас. Не забудеш?» «Сергію Павловичу, я ніколи нічого не забуваю. Особливо добра». Розсміялася вона тим завзятим дзвінким сміхом, який здивував мене і втішив у п'ятницю ввечері. «Ти так не смійся», – я жартома насварив її пальцем, «бо почують і заберуть тебе у мене». «А я вам казала, що не заберуть». У цю мить з приймальні пролунав настирливий телефонний дзвінок. Нілочка вибігла, потім зазирнула. На її обличчі було помітне кумедне здивування. «Сергію Павловичу, вам з міліції телефонують?» «Що?» Я широко розплющив очі. «З якої там ще міліції?» «Капітан Мурко», похитуючи головою, відповідає вона. «Запитай, чого йому треба». Нілочка зникла на півхвилини та знову з'явилася у дверях. «Він каже, що був за свідка на вашому весіллі і має для вас важливу інформацію». «Гаразд, з'єднуй», – махнув я рукою, пригадуючи даїшника, який зупинив Світлану поблизу Печерського рахсу. «Сергію Павловичу, ви мене пам'ятаєте?» Відразу без привітань почав вимагати трішки хриплий чоловічий голос. «Звичайно, пам'ятаю, капітане. До речі, як вас звати?» «Іван». «То що там в тебе, Ваню?» – запитав я. «Я знайшов Гусейнова, ви ж тоді цікавилися». «Не може бути», – здивувався я. «І що він? У Києві?» «Так, у Києві. Продає холодильники. Запишіть телефон». «Пишу». 288 33 12. Фірма «Північ Плюс». «Дай мені про всяк випадок ще раз номер свого телефону, бо я десь його загубив. Покличу тебе через місяць-другий на хрестини». З веселілим голосом капітан Мурко продиктував мені відразу 3 своїх телефони. Службовий, домашній і в тещі. На цьому і розпрощалися. Поклавши слухавку, я несподівано засумував і вирячився на телефон Гусейнова. Пригадав пішохідний міст, засипаний снігом, Труханів острів, старого, яке витяг мене з ополонки, його землянку. Звичайно, мені було б дуже цікаво зустріти зараз Гусейнова, розпитати, чим він займався усі ці роки. Але перед початком розмови треба буде обов'язково зацідити йому в рило. Та від усієї душі. Справжні друзі так не роблять. А я тоді думав, що ми справжні друзі. «Сергію Павловичу», – у кабінет знову зазирнула Нілошка, –
До вас прийшли від мера, Віктор Іванович, з приводу бетонного заводу на оболоні. Приймете? Давай, зітхнув я. Ой, ваша краватка з'їхала на бік, схвильовано прощебетала вона, швидко підійшла і поправила її. Розділ 108. Київ, грудень 2015 року. Побоювання Колі Львовича далися в знаки вже наступного дня. Компартія України разом із неокомуністами та неокомсомолом від самого ранку закидали посольство Російської Федерації квашеними яблуками і помідорами. Розпочали пікетування, але близько 11-ї на допомогу росіянам прийшла Українська партія трудового православ'я. Понад 1000 трудовиків узяли будинок посольства в подвійне оточення. Дехто приніс саморобні ікони з ликом новоспеченого великомученика Володимира. Співали псалми, молилися за його вічну пам'ять і інших жертв іудеїв. На Подолі почався мітинг Конгресу єврейських общин з вимогами змінити формулювання синоду. О 12-й годині я, відклавши усі зустрічі, зібрав на Банковій силовиків і зажадав негайного наведення порядку. Цілковиту мобілізацію сил, усіх нестійких під контролювання. Мерові Києва. Я озирнувся, серед знайомих облич мера не було. До речі, де він? Я зупинив свій погляд на Колі Львовичу. Знайдеш його і передаси. Від завтрашнього ранку закрити для транспорту центр і район російського посольства. Організувати народні різдвяні гулянки, виступи колективів самодіяльності та всяку подібну лабуду. Всі пивоварні горілчані заводи взяти за спонсорів святкувань, щоб до старого Нового року країна не просихала. Зрозуміло? Не просихала, але поводилася пристойно. І щоб жодної НС, жодного серйозного злочину. Зрозуміло? Генерале Філін, усю верхівку кримінального світу на Канарські острови за їхній же рахунок. Зрозумів? Генерал слухав і кивав головою. Інші кивали очима. Коли засідання скінчилось, я підкликав Колю Львовича та тихенько в нього запитав. Як ти гадаєш, весь цей фокус із канонізацією Леніна був розрахований на нас? На всіх, прошепотів він, але для нас він набагато небезпечніший, ніж для всіх інших. Послухай-но, я даю тобі карт-бланш. Збирай нагальний комітет із протидії провокаціям. Працюватимеш тихо і неофіційно. Жодного висвітлення в ЗМІ. Коли що, відразу до мене. Я поговорю зі Світловим. Він вам допомагатиме. Світлова не треба, почав благати Коля Львович. Чому? За ним слідкує безліч різних сил. Він виведе на наш комітет і росіян, і не росіян. Так, гаразд. Тоді працюй самотужки. Завтра вранці чекаю тебе з планом дій. Як тільки я залишився сам, якась невимовна важкість лягла мені на плечі, і я звалився на диван майора Мельниченка. На мене тиснули сумніви і розгубленість. Мені здавалося, що спокій назавжди залишає моє і без того тривожне життя. На вулиці йшов сніг, крупний і лопатий. На вулиці була безрадісна зима, але тільки я помічав її безрадісність. Усім іншим, здавалося, вона подобалася. «Вам треба відпочити», – біля самого вуха прошелестів помічників голос. Я перелякано розплющив очі. Лаятись і кричати на нього в мене не було ні сил, ні бажання. «Виклич машину. Поїдемо на Десятинну». «Буде виконано. Тут вам конверт від генерала Світлова». Я взяв конверт, дістав звідти записку розміром із чверть стандартного аркуша. «Пане президенте,
Погані новини краще передавати через когось. Вашого спеціаліста зі стресу знайшли повішеним у лісі під Луцьком. Якби не зав'язані за спиною руки, можна було б вважати, що це самогубство. Завжди радий вам служити. От і маєш, журно подумав я. Вже більше я ніколи не дізнаюся, який зв'язок між городом під Тернополем, моїм стресом і трансгенною картоплею. Розділ 109. Київ, грудень 1986 року. Уже другий тиждень валить сніг. Усюди лежить білий м'який килим. Уранці, коли ще зовсім темно, реплять широкі лопати двірників. Вони прорізають у снігу доріжки та стежки. Мій балкон затрусило снігом аж до перил. Але це взагалі-то неважливо. Двері на балкон утеплені ватою і заклеєні, тож потрапити туди я зможу лише навесні, десь у березні-квітні. Мати пішла на роботу. В неї там якісь неприємності, але вона мені нічого не розповідає. Щось трощиться у цій країні. Занадто вона вже велика. Лише краєчком вуха я почув одну материну телефонну розмову, з якою зрозумів, що 2 вагони з якимось деталями з Казані не доїхали до Києва. Ці вагони розшукують уже кілька днів. Через них простоює якась виробнича лінія. Зрозуміло, що безлад. Але тут я нічим не можу допомогти. Усе, що від мене залежало, я зробив. Дозволив поступити себе в інститут. Тепер до мене жодних претензій. Тепер я правильний радянський студент. У міру нехлюй, у міру молодий спеціаліст. Але сьогодні я буду нехлюєм. Сьогодні ми з Давидом Ісаковичем і отцем Василієм ідемо на Труханів острів поплавати у ополонці. До речі, на моїх одногрупників, вірніше, одногрупниць, факт мого моржування справив величезне враження. У моїй групі 9 дівчат і 3 хлопців. Обидва мої одногрупники вступили за направленнями з колгоспів. Їм треба було лише скласти іспити на 3, щоб вступити. Мені також. Проте дівчата старалися, мліли над підручниками. Вони і досі стараються. Щось конспектують, зубрять. У нас 3 спрощений підхід до навчання. Ми готуємося лише до сесії. І подорожі на виробництво мені особисто подобаються. Подобаються також верстати естрактори, з допомогою яких готують різні харчові напівконцентрати і продукти харчування. Подобається серйозність нашої легкої промисловості. Тільки тоді, коли маєш справу зі складовими частинами цієї промисловості, тоді починаєш розуміти, наскільки важлива справа нагодувати народ. Бо ж якщо не нагодувати, по-перше, майже весь народ стане п'яним без закуски і накоїть такого, що за все життя не виправиш. По-друге, навряд чи голодна людина взагалі піде працювати. Тож, свідомо чи підсвідомо, але і я підійшов до витоків трудової діяльності нашого народу. І ці витоки справили на мене враження. До речі, коли я розповідав про макаронні верстати, навіть Давид Ісакович заслухався. Він, виявляється, жодного разу в житті не замислювався, звідки беруться макарони. Після того, як дізнався, а те, що подібне він чує вперше в житті, він сказав мені сам, у нього до нашої їжі додалося поваги і зацікавленості. На отця Василія моя лекція не справила великого враження. Для нього будь-яка їжа – харч Господній, і хто б не стояв біля верстата естрактора, господар усіх цих верстатів – Бог, який і пекар, і ковбасник, і макаронник, і рибалка.
Гаразд, не сперечатимуся з батюшкою. Є два підходи до їжі. Не божественний і науковий, а підхід ситої людини і голодної. Так от, за весь час знайомства з отцем Василієм я жодного разу не чув, що він голодний. Ні, він завжди ладен щонебудь з'їсти, і робить це з великим задоволенням. Але щоб попросити бутерброд, чи навіть запропонувати всім нам присісти за стіл і попоїсти, такого не буває. Пропонує зазвичай старий, а отець Василій відкупорює пляшки і розливає по склянках. Я дивлюсь крізь шибку, вкриту морозяними візерунками, на вулицю. Дивлюсь і міркую. Цікаво, як ми переходитимемо вкритий снігом пішохідний міст? Як ітимемо босоніж по снігу до краю ополонки? Допоможи, Боже, щоб вона ще не затяглася новим льодом. Телефонний дзвінок відволікає мене від роздумів. Сергійко, я чую материн голос, не забудь, завтра ми їдемо до Дмитра, купи свіжих газет. Так, але завтра вони вже не будуть свіжими. А ти купи сьогодні і завтра, наполягає мама. Ти ж пам'ятаєш, що казав лікар? Добре, куплю. А лікар у Дмитра новий, досить молодий. Він повідомив нам, що Дмитро прогресує, що розмовляти з ним можна практично про все, і його запитання можна назвати розумними. Лікар помітив, що іноді Дмитро підбирає викинуті родичами хворих газети, розгладжує їх і читає. Після цього настрій у нього покращується. Задля експерименту лікар кілька разів приносив йому журнали «Аганьок» та обговорював з ним прочитане. Саме після цього мама розмовляла з лікарем. Мама аж засяяла, коли дізналася, що Дмитро майже здоровий, що всі його проблеми тепер не стільки психічні, як емоційні, і що тепер йому треба приносити якомога більше газет. Мовляв, тоді, війшовши в контекст життя, Дмитро зможе поступово повернутися до самого життя, навіть захоче повернутися до того життя, про яке він буде так багато читати. Тим більше, що воно так швидко змінюється до кращого. Побачимо, думаю я та зітхаю. Останні статті, прочитані мною в літературній газеті, розповідали про маніяків, котрі вбивали жінок біля залізничних станцій. А я собі міркую. Якби я був Дмитром і начитався подібного мотлуху, чи захотів би я повертатись у це наше життя? Розділ 110. Київ. Вересень 2004 року. Вівторок. Вечір. «Ну що ти за місце для зустрічі призначив?» Гусейнов, дивуючись, розводить руками, дивлячись на яскраво жовту літеру логотип Макдональдсу. «Онде, яка гарна церква поруч. Сказав би, біля церкви». Якби це була мечеть, то зустрілися б там. А я не віруючий. Добре, здрастуй. Ну, здоров був, лейтенанте, відповів я. Ми обійнялися. Не лейтенант, а полковник міліції, колишній. Пихато виправив він мене і послабив обійми. То де посидимо? Я озирнувся. О цій порі Поштова площа мала досить привабливий вигляд. Через дорогу на Володимирську гірку повільно піднімався вагончик фунікулера. Згори йому назустріч повз такий самий. На схилах розкидані одинокі ліхтарі, що освітлювали непомітні звідси алеї. На іншому боці площі неонові лінії обснували будівлю річкового вокзалу, а на терасі ресторану «Хвиля» було людяно та яскраво. Линула ненав'язлива музика для тих, кому перевалило за 40. Зліва від річкового вокзалу стояв пришвартований круїзний трипалубний теплохід, теж насичений життям і світлом.
Ходімо до американців, запропонував Гусейнов. В Аризону чи що? Угу. Ми пройшлися набережно Хрещатицькою, завернули у двір ресторану, і коли вийшли на світло, я зауважив бездоганність смаку мого старого приятеля. Костюм на ньому не просто сидів, а сидів, як мовиться, з гордістю. Туфлі, сорочка, краватка – усе за останньою модою. Мабуть, слідкує за новинками в чоловічих журналах. «Дівчино, для нас найкращий столик», – сказав він офіціантці, піднявши руки на один рівень з плечима. Він ніби показував жінці невидимий кавун, міцно тримаючи його долонями. Дівчина мовчки провела нас до дерев'яного столика в лівому куті ресторанної зали. Повернулась, щоб принести меню. «Дівчино, як вас звати?» «Віта». «Шановна Віто, не треба нам меню. Я не люблю читати. Тільки скажіть, що ви маєте найдорожче та найсмачніше?» «А якщо не співпаде ціна зі смаком?» – досить слушно запитала дівчина. «Молодець, дівчинко», – подумав я. «Тоді, що ви маєте найсмачніше?» «Баранина по-аргентинськи. 2 порції і різних салатів. Ти не проти?» Він обернувся до мене. «Якщо ти пригощаєш, то не проти. Звичайно, я пригощаю. Це ж ти мене знайшов. Я мушу бути вдячним. Що п'ємо?» До баранини було б добре чилійське чи аргентинське червоне. «Ні, вина я не можу, Коран не дозволяє. Я питиму горілку, а тобі візьмемо вино». «Ти ж півгодини тому був невіруючим», – здивувався я, і на моєму обличчі заграла єхидна посмішка. «Я не віруючий, але мусульманин, розумієш?» «А раніше портвейн жлуктив добряче», – пригадав я. «Раніше було можна, раніше в СРСР усі були рівні і пили на рівних». Гусейнов замовив пляшку чилійського вина і пляшку горілки Неміров. Я з тривогою глянув на годинник. 8 година. 2 хвилини по 8. Зателефонував з мобільного до Світлани, попросив її не чекати мене і лягати спати. «У тебе що, знову новосілля?» – поцікавилася вона, але в її голосі не було роздратування. «Ні, я зустрів давнього друга, ми з ним сидимо у ресторані на набережній, на Подолі». Я на мить відвів руку з мобілкою від обличчя та попросив Гусейнова: «Скажи щонебудь приємне моїй дружині, щоб вона не хвилювалася». Він узяв мобілку. «Добрий вечір. Мене звати Марат Гусейнов. Я знаю вашого чоловіка з дитинства, коли його вперше привели в міліцію. Ми тут лише удвох, жодної жінки поруч. Слово кавказця – добраніч». Він повернув мені мобілку. Я сказав Світлані ще кілька ніжних слів, і ми розпрощалися. «Гарна?» – запитав він, киваючи на мобільний, що лежав на столі. «Звичайно, гарна. Ми чекаємо дитину, вірніше, двійнят. Незабаром». «З мене коляска», – пообіцяв Гусейнов. Спочатку перед нами з'явилося 2 пляшки, які ми замовляли, а потім 2 тарілки, буквально завалені м'ясом. Принаймні, м'яса на них було набагато більше, ніж картоплі фрі. «Я ж тоді повернувся назад у Дагестан», – розповідав Гусейнов, жуючи баранину. «Влаштувався у міліцію і доріс до полковника. В нас це легше, ніж тут. Потім у Чечні почалось, а в нас відгукнулося. Потім почали відривати міліціонерів, міністрів. Стало неспокійно. Я сказав батькові, що хочу назад на Україну. Він дозволив. Привіз сюди трохи грошенят, придбав квартиру на Чоколівці, відкрив свою фірму. Життя непогане, можна було б і замислитись про сім'ю». Я слухав його і думав,
Невже він не пам'ятає той останній зимовий день, а вірніше вечір, після якого ми з ним більше не бачилися? Невже він не пам'ятає, як залишив мене десь на березі Труханова острова? Невже не пам'ятає дзенькіт порожньої горілчаної пляшки, що котилася по вкритому льодом та сніговою кіркою пішохідному мосту? Ти от одружився, вже чекаєш двійнят. Це правильно, продовжував він. Це по-чоловічому. Ми цокнулися. Я келихом дійсно гарного, важкого червоного, а він чаркою горілки. Давай за дружбу, він пропонує навздогін тост. Давай, з холодом у голосі погоджуюсь я. Потім він раптом помічає цей холод у моїх очах. У нього поступово дозріває запитання. І нарешті. Слухай, а ти ніби й не радий мені. Та я радий, тільки от хочу тебе запитати. Запитуй. Ти пам'ятаєш нашу останню зустріч? Взимку 85-го. Не пам'ятаєш? Взимку? 85-го? Перепитує він. Це коли мене з ментури поперли? Так. І ми тоді з тобою удвох святкували цю подію. Жерли горілку на пішохідному мості. А потім ти залишив мене п'яного. Не пам'ятаєш? У Гусейнова ворушаться губи, ніби він промовляє якусь мусульманську молитву. Його погляд спрямований усередину. Може, він справді нічого не пам'ятає? Розумієш, він повертає погляд на мене, і я помічаю у його очах відчуття провини. Дуже соромно. Пам'ятаю. Я цей вечір часто згадував. Я почав блювати з мосту. Перегнувся, а потім, коли попустило, обернувся і бачу, що ти йдеш туди, до острова. Валив сніг. Я собі подумав, ну і хер з тобою. Вибач, але саме так подумав, добре пам'ятаю. Міркую, що коли піду з тобою, то гарантовано замерзну на смерть. Гадав, що ти все ж таки місцевий, тебе хто-небудь та й підбере, а мене, кавказця, залишить як собаку. Я слухав і дивувався. Дивувався з його чудової пам'яті, а ще більше сміливості. Зізнаватися мені в цих думках все одно, що самого себе поливати багнюкою. Якщо можеш, пробач. Вип'ємо на брудершафт і станемо братами. Ніколи більше такого не буде. Клянуся мамою. Слухай, заговорив я, відставивши келих з недопитим вином у бік. Ти пам'ятаєш більше, ніж я. Але тоді взимку, якщо б один старий єврей мене випадково не помітив, ми тут не сиділи б. Ми з тобою взагалі зустрілися б лише там. Я показав рукою угору на непомітне звідси небо. Я провалився у ополонку, міг би досі на дні лежати. Останні мої слова були переповнені холодним металом. Мені самому стало страшно, і Гусейнов дивився мені у вічі, не моргаючи. Що мені зробити? Скажи, навіщо так довго виношувати у собі образу? Так не можна. У його голосі вчувався неспокій. Ми ж були обоє п'яними. Ти також міг би мене там залишити. Мабуть, що так, погодився я. Але чомусь усе вийшло навпаки. Ти мене залишив. Скажи, що я маю зробити, щоб ти мене пробачив? Якщо хочеш, удар. Давно хочу, зізнався я. Гусейнов налив собі ще одну чарку горілки, одним духом перехилив її, роззирнувся. Але давай не тут, тут якось негарно, іноземці сидять.
Він підвівся, похитуючись, попрямував до виходу. Я за ним. На набережно-Хрещатицькій було вже темно. Ми зупинилися біля входу у двір ресторану. Але тебе й так, щоби відразу про все забути і більше ніколи не згадувати. Не бійся, мене не раз били, я витривалий. Зачекай. Він пропустив пару, що вийшла з ресторану. Хлопець і дівчина прийшли до чорного БМВ. Ми зачекали, поки машина поїхала. «Давай», – сказав він, ще раз роззирнувшись. Я вдарив його в обличчя з усієї сили. Він відлетів назад, упав горілиць на асфальт і залишився там лежати. Кілька секунд я спокійно чекав, потім занервував. Невже забив? Адже він міг сильно вдаритися потилицею в асфальт, а це набагато страшніше, ніж удар кулаком у обличчя. Що тепер буде? Який я дурень? Яка тепер там Швейцарія? Які пологи? У київських відомостях на першій сторінці буде заголовок великими червоними літерами. Замміністра економіки вбив дагестанського бізнесмена. Не знаю, скільки страхіть відвідало мою голову за ці кілька хвилин, але якоїсь миті я помітив, що Гусейнов заворушився. Підвівся на ліктях, сів на асфальті, мовчки посидів, потім встав на ноги. Якби знав, одягнув би джинси, сказав він, прикриваючи правою долонею свого орлиного носа. Бо ж думав, зустріну старого друга, треба одягтися краще. Костюм Версаче, сорочка Х'юго Босс. Він лівою рукою обмацав штани і піджак. Здається, все ціле. Я обійшов його, обтрусив піджак та штани. Та ні, усе ціле. Заспокоїв я його і помітив, що вся моя злість, яка накопичувалася все життя, як відсотки в банку, минула. «Ти розбив мені носа», – спокійно сказав він. Його вологі очі блищали над прикритим долонею носом. Вони були переповнені жалем до себе. «Пішли». Я узяв його під руку. Зайшли в туалет. У нього з лівої ніздрі юшила кров. Він вмився холодною водою, стояв тепер перед дзеркалом над умивальником і дивився, як з ніздрі продовжує текти кров. Текла і відразу ж змішувалася з тонкою цівкою води. Я простяг йому кілька паперових серветок для обличчя. З однієї серветки скрутив щось схоже на корок та заткнув ним ніздрю. «Диви, вийшло», – зрадів Гусейнов. «Ходімо за стіл». Офіціантка Віта стояла саме біля нашого столика. «Ой, щось сталося?» – зі страхом у очах запитала вона, зауваживши брудні штани Гусейнова. «Все в нормі», – заперечив він. «Вийшли на перекур, і я спіткнувся». «Можете палити тут, я зараз вам попільничку принесу», – заторохтіла офіціантка. «Ні, дякую, вже накурився, більше не хочу. Ти нам краще десерт принеси. Що ви там маєте найсолодше?» Віта назвала кілька видів десертів. Гусейнов вибрав нам по яблучно-медовому пирогу. Потім, коли офіціантка відійшла, наповнив мій келих і свою чарку, і на його вимогу ми випили стоячи на брудершафт. Випити келих червоного чилійського вина практично одним духом до дна – це, звичайно, блюзнірство, але так вимагав Гусейнов. Це було його бажання, і я його підтримав, як 10 хвилин тому він підтримав моє бажання зацідити йому по морді. Одна з невідомщених образ була викреслена з моєї пам'яті і біографії. Розділ 111. Київ. Грудень 2015 року.
Щойно розпочалися народні гуляння, як про святого великомученика Володимира забули. Шуму враз поменшало, але я розумів, що цей затишок – явище тимчасове. Перед буревієм. А от яка буде буря і з якого боку вона почнеться, про це наші метеорологи навряд чи скажуть. На честь католицького Різдва я прийняв у себе посла Ватикану нунція Григорія. У затишній, майже скорботній обстановці ми обмінялися подарунками. Відбувалося все це в Маріїнському палаці, в залі прийомів біля прикрашеної блакитної ялинки. Нунцій непогано розмовляв російською і, дочекавшись миті, коли помічник і офіційний перекладач відвернулися на секунду, прошепотів: «Стережіться волхвів, що приносять дари». Я кивнув, і лише тоді, коли він пішов, я замислився, кого це він мав на увазі. Сьогодні ніхто, крім нього, мені дари не приносив. До того ж його дар був символічним і зовсім не особистим. Картина XVI століття зі зображенням площі Святого Петра у Римі. Близько 12-ї я повернувся на Банкову і викликав до себе Колю Львовича. Той увійшов пружною ходою, переповнений по саму маківку почуттям власної гідності і значущості. В руках коричнева шкіряна папка. Я кивнув йому на диван майора Мельниченка. Він гепнувся туди задом, закинув ногу на ногу. «Поки що тихо», – промовив він, розкриваючи папку. «Ось це, що ви просили». Він підвівся, поклав переді мною кольоровий аркуш і знову сівся на диван. «Що це таке?» «Кольорова ксерокопія фотографії зі спальні Майї Володимирівни». «Добре, а по суті?» «По суті, я все зрозумів. Росія вирішує свої проблеми, адже в них незабаром президентські вибори. От вони і розкололи ліву опозицію. Дуже хитрий хід. Бажаєте мати святого вождя? Ідіть у християнські партії, які входять у пропрезидентську більшість. Не бажаєте? Ідіть нахер. Бо вождь легалізований церквою і вже проголошений захисником усіх сірих, убогих і ув'язнених. До речі, іконописні майстерні Печерської лаври отримали вчора ввечері замовлення із Загорська на 20 тисяч ікон святого великомученика Володимира. А в нас усе тихо. Свята скінчаться під кінець січня, доти люди звикнуть до нового святого і не звертатимуть на нього уваги. То що, жодних проблем? З недовірою поцікавився я у самозадоволеного голови адміністрації. Та ні, що ви, пане президенте, без проблем не буває. Звичайно, подумав я, якщо не буде проблем, то нахер ти мені тут такий потрібен? Українська православна церква виступила із заявою, у якій не визнає нового святого і забороняє своїм прихожанам торкатися думками чи губами його ликів. І що це може викликати? Подальший розкол православ'я. Але для країни в цілому тут немає нічого страшного. Чим більше церква матиме внутрішніх проблем, тим менше лізтиме у справи державні. А ти мудрий, зітхнув я. А що в нас там діється з експериментом видачі паспортів? Усе нормально. Експеримент поширили на 5 областей і Республіку Крим. Майбутній громадянин сам визначає, в якій із запропонованих церков він бажає стати повноцінним громадянином України. Але татари стали гальмом. Ми не затвердили тексту клятви громадянина кримсько-татарською мовою. А вони самі не хочуть його переробляти. А що там не гаразд? У клятві немає жодного слова про Україну,
а лише обіцянка бути добрим мусульманином і жити за Кораном. Нехай цим займається Микола. А він у санаторії, усміхнувся Коля Львович. Я теж хочу в санаторій, зізнався я, підтягуючи до себе зсередини столу ксерокопію кольорового фото серця в розкритих грудях. У кардіологічний. Я залишив ксерокопію під настільною лампою і клацнув вимикачем. Лампа спалахнула і відразу ж замиготіла. І від цього мерехтіння дійсно заболіло серце. Я перевів питальний погляд на голову адміністрації. Вся його сьогоднішня пихатість умить зникла. «А я думав, що ти вирішив цю проблему», – я кивнув головою на лампу. «Я вирішив? Це щось інше, напевно, контакти. Ану, увімкни світло в кабінеті», – наказав я йому холодно. Коля Львович підвівся, потягся рукою до стіни. Клацнув вимикач, і під стелею затремтіла дешева електрика. «Ти що, взявся довести мене до інфаркту?» Я повільно підвівся за столу. «Так, швидко до Казимира, і щоб через півгодини все було в нормі, інакше я на 5 хвилин скасую Конституцію демократію, щоб навести у цьому безладі лад силою». Від Колі Львовича на дивані майора Мельниченка залишилася лише вм'ятина. В мене дійсно боліло серце. Я дивився на ксерокопію фотографії, дивився на це бідне і не таке вже й здорове на вигляд серце, сфотографоване, мабуть, на згадку перед тим, як груди закриють і зашиють наглухо. Викликав помічника. Попросив розшукати мені хірурга, який робив операцію з пересадки серця, розшукати і привезти. Після цього приліг на диван майора Мельниченка та задрімав. Розділ 112. Київ. Червень 1987 року. Сесія ще гуде в голові. Гуде по-справжньому, бо до сесії я стільки не пив. А зараз і днюю, і ночую в гуртожитку. Відзначаємо 4 і 5. Я навіть вже не розумію, кому це вдається складати іспити на добре і відмінно. Мені, принаймні, це не вдається, але мене влаштовують і 3. З матір'ю я зараз обмінююся записками. Заїжджаю додому, коли її немає. Пишу: «Пробач, ночувати сьогодні не прийду. Готуюся до заліків та іспитів у гуртожитку». Коли наступного разу потрапляю додому, отримую відповідь: «Сволота, коли в тебе будуть діти, ти все зрозумієш. Сьогодні ж повертайся додому. У гуртожитках антисанітарія і сифіліс». Я відписую: «Не переживай, у мене ніколи не буде ні дітей, ні сифілісу. Закінчиться сесія, і я повернуся». Так, я почуваюся винним. Я, звичайно, свиня. Але від гуртожитку додому їхати довше години. Туди й назад більше 2,5. А я вже втягся у студентський розгардіяж. Я навіть не знав, що вчитися так весело. Та й міг і не знати, адже я найстаріший студент на курсі. 26 років. От ніби випадковість, але яка приємна. І знову ж треба дякувати мамі, яка пометушилась і витисла з військкома рекомендацію. Треба буде їй якось віддячити. Під час мого чергового заїзду додому я залишаю на столі букет квітів, 7 яскраво червоних гвоздик по 50 копійок і тюбик крему для рук. Просто мої переживання співпали з отриманням від Давида Ісаковича подарунка. Він виклав мені 10 карбованців, коли я до нього зазирнув. Почали з'являтися зайві гроші. Скаржився він мені, сьорбаючи чай.
Лікарі попередили, що горілки мені більше не можна, вина також. А на що ще гроші витрачати? От тобі можна. Візьми, купи. За моє здоров'я вип'єш. 10 карбованців вистачило на пляшку червоного портвейну. Горілки мені не хотілося, та й ми, студенти, не полюбляємо горілку. Студентський напій, портвейн чи сонце в бокалі. Ну, а на здачу я придбав гвоздики і крем. Ще й дрібні гроші залишилися. Цікаво, що тепер напише мама, отримавши несподівані подарунки.